Іван Нечуй Левицький. Кайдашева сім'я. Повість. Недалеко від Богуслава, коло Росі, в довгому покрученому яру розкинулось село Семигори. Яр в'ється гадюкою між крутими горами, між зеленими терасами. Од яру на всі боки розбіглись, неначе гілки дерева, глибокі рукави і поховались десь далеко в густих лісах. На дні довгого яру блищать рядками ставочки в очеретах, в осоці зеленіють ливади. Греблі обсаджені столітніми вербами. В глибокому яру ніби в'ється оксамитовий зелений пояс, на котрому блищать ніби вправлені в зелену оправу прикраси з срібла. Два рядки білих хат попід горами біліють, неначе два рядки перлів на зеленому поясі. Коло хат зеленіють густі старі садки. На високих гривах гір кругом яру зеленіє старий ліс, як зелене море вкрите хвилями. Глянеш з високої гори на той ліс, і здається, ніби на гори впала оксамитова зелена тканка, гарно побгалась складками, позападала у вузькі долини тисячами оборок та жмутів. В гарячий ясний літній день ліс на горах сяє, а в долинах чорніє. Над долинами стоїть сизий легкий туман. Ті долини здалека ніби дишуть тобі в лице холодком, лісовою вогкістю, манять до себе в тінь густого старого лісу. Під однією горою, коло зеленої левади, в глибокій западині стояла чимала хата Омелька Кайдаша. Хата потонула в старому садку. Старі черешні росли скрізь по дворі і кидали від себе густу тінь. Уся Кайдашева садиба ніби дихала холодком. Одного літнього дня перед Паликопою Омелько Кайдаш сидів у повітці на ослоні і майстрував. Широкі ворота з хворосту були odчинені навстіж. Густа тінь у воротах повітки при ясному сонці здавалась чорною. Ніби намальований на чорному полі картини сидів Кайдаш в білій сорочці з широкими рукавами. Кайдаш стругав вісь. Широкі рукава закачались до ліктів, і з-під рукавів було видно здорові, загорілі, жилаві руки. Широке лице було сухорляве й бліде, наче лице вченця. На сухому високому лобі набігали густі дрібні зморшки. Кучеряве посічене волосся стирчало на голові, як пух, і блищало сивиною. Коло повітки на току два Кайдашеві сини, молоді парубки, поправляли поди під стіжки. Жнива кінчались і починалась возовиця. Старшого Кайдашевого сина звали Карпом, меншого – Лавріном. Кайдашеві сини були молоді парубки, обидва високі, рівні станом, обидва довгообразі й русяві, з довгими, тонкими, трошки горбатими носами, з рум'яними губами. Карпо був широкий в плечах, з батьківськими карими гострими очима, з блідуватим лицем. Тонкі пружки його блідого лиця із тонкими губами мали в собі щось неласкаве. Гострі темні очі були ніби сердиті. Лаврінове молоде довгасте лице було рум'яне, веселі сині, як небо, очі світились привітно і ласкаво. Тонкі брови, русяві дрібні кучері на голові, тонкий ніс, рум'яні губи – все подихало молодою порубочою красою. Він був схожий з виду на матір. Лаврін проворно совав заступом по землі. Карпо ледве володав руками, морщив лоба, неначе сердився на свого важкого й тупого заступа. Веселому, жартовливому меншому братові хотілось говорити. Старший знехотя кидав йому по кілька слів. «Карпе», – промовив Лаврін, – «а кого ти будеш оце сватать? Адже ж оце перед Семеном тебе батько, мабуть, оженить». «Посватаю, кого трапиться», – знехотя обізвався Карпо. «Сватай, Карпе, Палашку. Кращої от Палашки нема на всі Семигори». «Ну, то сватай, як тобі треба», – сказав Карпо. «Якби на мене, то я б сватав Палашку», – сказав Лаврін. В Палашки брови, як шнурочки, моргне, ніби вогнем сипне. Одна брова варта вола, а другій брові ціни нема. А що вже гарна, як намальована.
коли в палашки очі витрішкуваті, як у жаби, а стан кривий, як у баби. Ну, то сватай Хіврю. Хівря доладна, як писанка. І вже доладна. Ходить так легенько, наче в ступі горох товче, а як говорить, то носом свистить. То сватай Вівдю. Чим же Вівдя не гарна? Говорить тонісінько, мов сопілка грає, а тиха, як ягниця. Тиха, як телиця. Я люблю, щоб дівчина була трохи бриклива, щоб мала серце з перцем, сказав Карпо. То бери Химку. Ця як брикне, то й перекинеся, сказав Лаврін. Коли в Химки очі, як у сови, а своїм кирпатим носом вона чує, як у небі млинці печуть. А як ходить, то неначе решетом горох торочить. Такі викрутаси виробляє. Карпо прикинув таке слівце, що батько перестав стругати і почав прислухатися. Він глянув на синів через хворостяну стіну. Сини стояли без діла й балакали, поспиравшись на заступи. Кайдаш скочив з ослона і вибіг із стругом в руці з повідки. Старий Омелько був дуже богомільний, ходив до церкви щонеділі не тільки на службу, а навіть на вечерню, говів 2 рази на рік, горнувся до духовенства, любив молитись і постити. Він понеділкував і постив 12 п'ятниць на рік перед декотрими празниками. Того дня припадала п'ятниця перед Паликопою, котрого народ дуже поважає. Кайдаш не їв от самого ранку. Він вірив, що хто буде постить у ту п'ятницю, той не буде у воді потопати. «А чого це ви поставали та руки позгортали? Та ще й верзете бог зна що», – загомонів Кайдаш до синів. «Чи то можна в таку п'ятницю паскудить язики? Ви знаєте, що хто сьогодні спостить цілий день, той ніколи не потопатиме у воді і не вмре наглою смертю. В Семигорах нема де й втопиться, бо в ставках старій жабі по коліно», – сказав Карпо. «Говори, дурню, нема де втопиться. Як Бог дасть, то і в калюжі втопися», – сказав батько. «Хіба з корчми йдучи», – сердито сказав Карпо і тим натякнув батькові, що батько любить часто ходити до корчми. «Ти, Карпе, ніколи не вдержиш язика. Все допікаєш мені гіркими словами». Кайдаш плюнув і пішов у повідку стругать вісь. Хлопці трохи помовчали, але перегодя знов почали балакати спершу тихо, а далі все голосніше, а потім зовсім голосно. «Карпе», – тихо почав Лаврін, дуже охочий до гарних дівчат, – «скажи бо, кого ти будеш сватать?» «Тут чіпись од мене», – тихо промовив Карпо. «Сватай Олену Головківну. Олена кругла, як цибулька, повновида, як повний місяць. У неї щоки, мов яблука, зуби, як біла ріпа. Коса, як праник, сама дівка здорова, як тур, а як іде, то під нею аж земля стугонить. Гарна, мордою хоч пацюки бий. Сама товста, як бодня, а шия хоч обіддя гни. Ну, то сватай Одарку Ходаківну. Ця тоненька, як очеретина, гнучка станом, як тополя. Личко маленьке й тоненьке, мов шовкова нитка, губи маленькі, як рутяний лист. З маленького личка хоч води напийся, а сама пишна, як у саду вишня, а тиха, неначе вода в криниці. Старий Кайдаш аж набік сплюнув, а Карпо промовив. Вже й найшов красуню. Та в неї лице, як тріска, стан, наче копистка. Руки, як кочерги, сама, як дошка, а як іде, то аж кістки торохтять. Але ж ти й вередливий. То сватай Хотину Корчаківну, сказав Лаврін і засміявся. Чи ти здурів? Хотина, як вигляне у вікно, то на вікно 3 дні собаки брешуть, а на виду в неї неначе чорт 7 кіп гороху замолотив. Ну, то бери Ганну. А вже ж, оце взяв би той кадів, що бублика з'їси, поки кругом обійдеш. А як іде? Карпо прикинув таке слівце, що богомільний Кайдаш плюнув і знов вибіг із повідки. Хлопці стояли один проти одного, поспиравшись на заступи. Господи, чи у вас Бога нема в серці, що ви в таку святу п'ятницю паскудите язики? Чи вам не треба помирать?
Чи ви не соромитесь святого сонечка на небі? Якого це бісового батька ви стоїте, згорнувши руки, діла не робите, та тільки язиками чорт зна що верзете? Крикнув Кайдаш і почав присікуватись до синів і махать стругом перед самим Карповим носом. Старий був нервний і сердитий, та ще більше сердився від того, що в його від самого ранку і рісочки не було в роті. «Тату», – сказав гордо Карпо, – «ви покинули майстрювати, а ми вам нічого не кажемо». Старого неначе хто вщипнув. Він заговорив дрібно й сердито, наговорив синам 7 мішків гречаної вовни, не вважаючи на Святу П'ятницю, та й пішов у повітку. Сини почали знов розмовляти. «Коли я буду вибирати собі дівчину, то візьму гарну, як квіточка, червону, як калина в лузі, а тиху, як тихе літо», – сказав веселий Лаврін. «Мені аби була робоча та проворна, та щоб була трохи куслива, як мухи в спасівку», – сказав Карпо. «То бери Мотрю, Довбишеву старшу дочку. Мотря і гарна, і трохи бриклива, і в неї серце з перцем», – сказав Лаврін. Лаврінові слова запали Карпові в душу. Мотря не виходила в його з думки, неначе стояла тут на току недалечко від його під зеленою яблунею і дивилась на його своїми темними маленькими, як терен, очима. Він неначе бачив, як пашило її лице із рум'янцем на всю щоку, як біліли її дрібні зуби між тонкими червоними губами. Карпо задумався, сперся на заступ і не зводив очей з того місця під яблунею, де він ніби вгледів свою гарячу мрію в червоних кісниках на голові, в червоному намисті з дукачем. «Карпе, чого це ти витріщив очі на яблуню, наче корова на нові ворота?» – спитав Лаврін. Карпо ніби не чув його слів та все дивився суворими очима на зелене гілля. Хотів він прогнать з-перед очей ту мрію, а мрія все стояла і манила його. Сонце почало повертать на вечірній пруг. Кайдашиха вийшла з хати і прикрила очі долонею. Вона була вже не молода, але й не стара, висока, рівна, з довгастим лицем, сірими очима, з тонкими губами та блідим лицем. Маруся Кайдашиха замолоду довго служила в дворі у пана, куди її взяли дівкою. Вона вміла дуже добре куховарить, і ще й тепер її брали до панів та до попів за куховарку на весілля, на хрестини та на храми. Вона довго терлась коло панів і набралась од їх трохи панства. До неї прилипла якась облесливість у розмові і повага до панів. Вона любила цілувати їх в руки, кланятись, підсолоджувала свою розмову з ними. Попаді і небагаті пані частували її в покоях, садовили поруч із собою на стільці, як потрібну людину. Маруся пишала губи, осміхалась, сипала облесливими словами, наче дрібним горохом. До природної звичайності української селянки в неї пристало щось уже дуже солодке, аж нудне. Але як тільки вона трохи сердилась, з неї спадала та солодка луска, і вона лаялась і кричала на увесь рот. Маруся була сердита. «А йдіть, діточки, полуднувать, та й батька кличте», – крикнула Кайдашиха тонким голосом. Лаврін покинув заступа і пішов до хати. Карпо стояв, спершись на заступ. «Карпе, іди, серденько, полуднувать, кидай роботу». «Омелько, кидай майстрювать, вже з півдня звернуло». «Покинь мені полудень на столі, я зараз прийду», – обізвався Кайдаш із повітки, не повертаючи голови. Сини з матір'ю пішли в хату, а батько все сидів на ослоні та майстрував. Він не обідав тієї п'ятниці і не пішов полуднувати. Сини пополуднували і пішли знов до роботи, а старий Кайдаш все працював. Вже сонце низько спустилось над лісом, а він і не думав полуднувати. На дзвіниці вдарили в дзвін, і тонкий дзвінкий гук задрижав і розлився по селі на всі долини. Він ударився об близьку гору, вкриту лісом, отскочив і залунав коло дальшого шпиля, а там далі розлився десь далеко понад густим лісом та все лунав слабко та тихіше і замирав десь в тихих лісових западинах. Старий Кайдаш кинув струга і перехрестився. Він надів свиту й шапку, підперезався і пішов на гору до церкви. «Омельку! Омельку!» – крикнула Кайдашиха тонким голосом.
Не забудь зайти з церкви до пана та візьми гроші за вози, бо завтра треба буде в Богуслав на ярмарок. Адже ж завтра в Богуславі ярмарок, чи чуєш? Та чую, обізвався Кайдаш із-за двору і пішов нагору до церкви. Та, будь ласка, не заходь до шинку. Проп'єш гроші та не матимеш із чим іти й на ярмарок, знов крикнула Кайдашиха, виглядаючи з сіней. Кайдаш прийшов до церкви. Церква була ще заперта. Він сів коло дверей на кам'яних східцях і поклав шапку коло себе. На горах, за шпилями, вкритими лісом, пишно горів вечірній світ сонця. Всі шпилі чорніли в тіні, а між ними в долині проривався світ пучками, заливав западини золотими пасмами, пронизував кожний верх дерева і блищав крізь зелений лист, як через кришталь. Над лісом розлився дивний спокій, а дзвін гув та дрижав над шпилями, тричі одбиваючи свій згук. Кайдаш сидів, мов дерев'яний, і на його лиці розливався якийсь смуток та жаль. Сторож брязнув ключами, одмикаючи важкий здоровий замок. Кайдаш кинувся, аж затрусився. Отчинили церкву. Прийшов священник з дяком і почав правити вечерню. Паламар був у полі. Кайдаш пішов у вівтар служить за паламаря, посвітив свічки перед образами і подав священникові кадильницю. Церква була зовсім порожня, тільки у бабинці стояли 3 баби в намітках. Кайдаш молився, стоячи навколішки, не зводив ясних очей з старських врат, а його широке бліде лице стало жовте, як віск, жовте, як лице вченця. Вийшовши з церкви, Кайдаш пішов до пана за грішми. Він був добрий стельмах, робив панам і селянам вози, борони, плуги, тарала і заробляв добрі гроші, але ніяк не міг вдержати їх у руках. Гроші втікали до шинкаря. Панщина наклала на Кайдашеві свій напечаток. Забравши гроші, Кайдаш пішов додому, але при самій дорозі стояв шинок. Кайдаш не їв цілий день. Голод затяг йому живіт. Треба випити хоч 1 чарку горілки. 1 чарка не гріх, бо вже від голоду аж шкура болить, подумав Кайдаш і зайшов у шинок. У шинку було кілька чоловіків. За столом сидів його кум з лисиною на всю голову. Кайдаш сів з ним за стіл і почав балакати, випивши чарку горілки. «Оце, куме, так натомився, аж спина болить», – промовив Кайдаш. «А що ж ти таке важке робив?» – спитав його кум. «Та все лагоджу вози та підробляю осі. Ота мені каторжна гора потрощила не одного воза. А вже скільки я осів поламав через оту Іродову гору, то і лічити не можна». Дорога в село йшла коло самого Кайдашевого городу. Вона спускалася з круглого шпиля, як з печі. Вози із снопами часом котилися з гори і тягли вниз за собою і волів. «То застав синів трохи розкопати шлях», – сказав кум. «А хіба ж я один возитиму тудою снопи? Адже ж і ти возиш. Чом би пак і тобі не розкопати?» – сказав Кайдаш, випиваючи 2 чарку. «Нема, бач, мені діла, ніби я сижу, згорнувши руки», – обізвався чоловік. «А воно було б дуже добре розкопать возвіз, та ще там трошки навскоси». «А вже ж навскоси, щоб, бач, було не так круто. Так, приміром, от того чагаря та до мого тину», – сказав Кайдаш та чей пальцем махнув навскоси. «Або хоч і так, приміром, навскоси от твого тину, де стоїть стара груша, та до чагарника», – сказав кум і махнув пальцем навскоси на другий бік. «От і вози були б цілі. Так було б ще лучше. Та ще якби взяти заступом поза тим сучим горбом попід самим тином», – сказав Кайдаш, випивши чарку і запаливши люльку. «Та вже й посадило той горб, неначе оту гулю на твоїй лисині, куме. Вже той каторжний горб сидить мені отут у печінках. Коли б ти знав, то я вже через його підірвався. Мене вже поруха взяла. Коли не їдь, то все підпирай воза спиною», – сказав кум. «Всю спину поколов, як бісовому батькові. Та, здається, куме, і ти сам котився з тієї гори з своєю Ганною, вертаючись із хрестин», – обізвався з кутка чоловік.
І як ті люди їздили з такої гори і не розкопали, от коли Семигори стоять, говорив Кайдаш, наливаючи чарку з кварти. Вже сонце зайшло, вже стало на дворі поночі, а Кайдаш усе пив у шинку, доки не пропив половини грошей і вже п'яний потягся додому. Кайдашиха з синами вже повечеряла. Вже в хаті полягали спати, як батько застукав у двері. «Жінко, очиняй!» – закричав Омелько і почав лупить з усієї сили кулаком у двері. «А де це ти, волоцюго, волочився до цього часу?» – крикнула Кайдашиха з хати. «Не очиню! Ночуй на дворі, коли пропив гроші. Про мене лягай хоч під тином». «Очини, бо вікна поб'ю!» – репетував Кайдаш і лупив у двері ногою так, що поганенькі двері аж поторохтіли. «Як поб'єш, то й повставляєш. Одначе завтра в Богуславі ярмарок», – обізвалася з хати жінка. Лаврін устав і odчинив батькові двері. Батько переступив поріг, заточився, поминув хатні двері та й пішов лапать стіни в темних сінях. Замість дверей він налапав драбину і звалив її, потрапив у діжку з водою, скинув кружок і шубовснув у воду обома руками. Кайдашиха наносила повнісіньку діжку води. Вода через верх полилась додолу. «Жінко, де ти у вражого сина діла двері?» – кричав Кайдаш. «Чи це я вліз у ставок? Покарала мене свята п'ятінка. Прийдеться пропасти». Кайдашеві здалося, що він іде через вузеньку греблю попід вербами і що він шубовснув з греблі у ставок. «Хіба ж ти не бачиш, що ти в сінях?» – сказала Кайдашиха. «А може, це я згубив очі на греблі? Нічогісінько не бачу. Їй-богу, нічогісінько. А може, кум повидирав мені баньки з лоба?» – говорив Кайдаш сам до себе. «Оце лиха моя годинонька. Як же оце я прийду додому без очей?» Кайдаш махнув рукою і зачепив горщик на полиці. Горщик полетів Кайдашеві на голову і гепнув об землю. «Яка це іродова душа кидається горшками! Марусю, та не кидайся, бо присягаюсь, що вже більше не буду!» Кайдашиха схопилася з постелі, кинулася до печі і почала роздувати жар, притуливши до його суху тріску. Вогонь блиснув на всю хату і полився через odчинені двері у сіни. «О, кум вернув мені очі! Постривай же, лисий дідьку! Я тобі одячу!» І з тими словами Кайдаш вліз у хату. Лице його було жовте, як віск. Рукава по лікті були мокрі, і з їх текла патьоками вода. На землі з'явились смужки з водяних крапель, неначе разки намиста розкидані і поплутані на всі лади. «Побила мене лиха година та нещаслива», – загомоніла Кайдашиха. «І з чим же ти поїдеш завтра на ярмарок, коли пропив гроші? Треба солі, треба горшків, треба смоли. Чим ти будеш мазати вози?» – настає возовиця. «Та треба дечого накупити і к весіллю. Адже ж ти думаєш женить сина?» «Брешеш, я не пропив грошей. Ось дечки гроші. Та тобі не дам», – сказав Кайдаш, вдаривши рукою замість кишені по причіпку. «Дулю візьмеш, а не гроші». «От тепер, тату, ви вже не будете у воді потопати та од наглої смерті помирать», – обізвався з лави Карпо насмішкуватим голосом. «А ти чого обзиваєшся, матері твоїй сторч та в борщ? Спи отам, коли ліг, а то я тебе палицею зверху», – сказав Кайдаш, заточившись і впавши на лавку. «Та годі вже тобі, ще мало того крику», – спиняла мати Карпа. Кайдаш кинув свиту на лаву у куток, звалився, але не дістав головою до свити. Голова стукнула, неначе хто кинув на лаву гарбуза. Він як упав, та так і захріп на всю хату. Кайдашиха погасила каганець, і в хаті все стихло і втихомирилось. Тільки собаки на дворі ще довго брехали, роздратовані криком та світлом у хаті в таку пізню добу. Всі поснули в хаті, тільки Карпо довго не спав
і все неначе бачив під зеленою яблунею свою мрію в червоних кісниках на голові та в червоному намисті з дукачем. Другого дня у суботу на свято Паликопи Кайдаш із жінкою поїхав на ярмарок, звелівши синам забрать заступи та розкопать трохи дорогу з гори. Карпо і Лаврін зостались дома. Минув день. Сонце стояло на вечірньому прузі, а Кайдаш не вертався додому. Карпо накинув свитку на плечі і пішов на той куток, де жила Мотря Довбишівна. Од учорашнього дня вона не виходила в його з думки. Довбиш був багатий чоловік. Він жив на самому кінці села, там, де глибокий яр входив у ліс вузьким клином. В самому кутку того яру блищав маленький Довбишів ставочок. Над ставком стояла Довбишева хата, вся в черешнях. Од вулиці було видно тільки край білої стіни із сінешними дверима. Густі високі вишні зовсім закривали од вулиці вікна й стіни, неначе густий ліс. Карпо йшов помаленьку, скоса поглядаючи на Довбишів двір. Перед ним блиснув вугол білої стіни, підперезаний внизу червоною призьбою. Зачорніли чорною плямою odчинені двері з одвірками, помальованими ясно-синьою фарбою із червоною вузькою смужкою навкруги. Довбишева хата була нова, велика, добре вшита, із чималими вікнами. Коло вікон висіли віконниці, помальовані ясно-синьою фарбою. Карпо став за двором і сперся на ворота. Мотря вийшла з хати з глиняником у руках. Вона збиралась мазать червоною глиною припічок. Другий глиняник з білою глиною стояв коло порога. «Будь здорова, чорноброва!» – сказав Карпо, не здіймаючи бриля і легенько кивнувши головою. «Будь здоров, не чорнобровий!» – обізвалась Мотря. «А йди лишень сюди, Мотре, щось маю тобі сказати. Як схочеш, то й сам прийдеш. Із чорнявим постояла б, а рудому зась». Карпо був білявий, але волосся на його голові з вершечку було трохи рудувате. «А хіба я рудий? То тільки собак дражнять рудими», – сказав Карпо. Мотря стояла під хатою проти білої стіни. Висока на зріст, рівна станом, але не дуже тонка, з кремезними ногами, з рукавами позакащуваними по лікті, із чорними косами, вона була ніби намальована на білій стіні. Загоріле рум'яне лице ще виразніше малювалося із чорними тонкими бровами, з темними, блискучими, як терен облитий дощем, очима. В лиці, в очах було щось розлите таке гостре, палке, гаряче. Було видно розум із завзяттям і трохи із злістю. Сонце било на Мотрю косим промінням, освічувало її з одного боку, обливало жовтогарячий кісник на голові та червоне намисто на шиї. «Мотре, чи дома твій батько та мати?» – спитав Кайдашенко із-за воріт. «Нема. Поїхали на ярмарок. А тобі нащо?» «Та собі питаю», – сказав Карпо й помаленьку, не хапаючись, переліз через перелазу двір. «Чого це ти, Кайдашенку, лазиш через наші перелази? Наші пороги для тебе дуже низькі», – сказала Мотря. Карпо не зачіпав дівчат, не жартував із ними. Дівчата звали його гордим. «Та хоч би й високі, то перескочимо». «Здорова була, Мотре», – сказав Карпо, подаючи їй руку. Мотря руки не подала і підставила глиняника. Карпо взяв її за руку вище од ліктя і здавив так, що Мотря крикнула на увесь двір. «От цього я вже не люблю», – крикнула Мотря. «Мотре, а хто тобі купив оті червоні кісники?» «Купив хтось, та не скажу. Не питай, бо старий будеш», – задріботіла Мотря і блиснула двома рядками маленьких дрібненьких зубів. «Та покинь отого глиняника», – сказав Карпо і хотів однять од неї драного горшка. Мотря сіпнула глиняника до себе, шматок горшка залишився в Карпових руках. Червона глина полилась по землі. «Геть отчепися од мене, бо мати лаятиме, що я й досі причіпка не підвела», – сказала Мотря, але не пішла в хату підводить причіпок, а почала мазать призьбу.
Мотрі хотілося пожартувати з Карпом. Тільки що вона почала мазати призьбу від порога, Карпо сів на призьбі. «Ей, встань, бо я тебе підведу червоною глиною, будеш іще рудіший», – сказала Мотря, махаючи віхтем коло самого Карпа. «Мотре, хто це тобі купив таке гарне намисто?» – спитав Карпо. «Та вже ж не ти», – сказала Мотря і знов махнула віхтем коло самого Карпа. Карпо посунувся ще далі. «А якби я купив тобі намист, що б ти сказала?» «Не знаю, що б я сказала», – промовила Мотря. Карпо отсунувся на самий край призьби. Далі вже й призьби не було. «Вставай, бо зіпхну!» – крикнула Мотря. «Ану, пхни, чи подужаєш?» – промовив Карпо й усміхнувся. «Тікай, бо, їй Богу, пхну! І не подивлюся тобі у вічі!» – крикнула Мотря й замахнулась на Карпа віхтем. Червона глина бризнула 3 кров'яними крапельками на білу Карпову сорочку. Карпо схопився і зачепив ногою глиняник. Глиняник перекинувся і покотився з горбика. Карпо обернувся, щоб не замазати чобіт, і зачепив п'ятою другого глиняника з білою глиною, що стояв коло самого порога. Глиняник покотився на середину двору, а за ним простяглася біла стежка, неначе хто простелив від порога білий рушник. «Чи ти здурів, чи ти збожеволів?» – крикнула Мотря на увесь двір. «Ой, лишенько мені, що ж оце буде, як мати надійдуть з ярмарку?» Карпо стояв серед двору й усміхався. Він ніколи не сміявся гаразд, як сміються люди. Його насуплене жовтувате лице не розвиднювалось навіть тоді, як губи усміхались. «Візьми ж та поприбирай, бо я не знаю, що це мені мати скажуть. Це ж мати купила на ярмарку вальок тієї червоної глини за цілого 5, – промовила Мотря жалібним голосом. «Ану, Мотре, заплач. Я ще зроду не бачив, як дівчата за глиняниками плачуть. Добрі смішки. Як візьму оцього віхтя, та як обмажу тобі голову, то ти більше не будеш мені глиняників перевертати». Мотря нахилилась, ухопила з землі віхтя з червоною глиною і вже замахнулась, щоб кинуть ним на Карпа. «Не серця. Найму завтра музики», – промовив Карпо. Мотря бачила, що Карпо залицяється до неї і здержувала свій гнів. Другому парубкові вона б і справді обмазала глиною потилицю. Тільки що Мотря замахнулась віхтем, за вербами заторохтів кінський візок. Мотря опустила руку. «Боже мій! Їй-богу, мати з батьком їдуть з ярмарку!» Карпо скочив через перелаз і пішов попід тином. По другий бік вулиці котився візок і підкотився під ворота. Довбишка зараз угляділа під хатою 2 смуги розлитої глини і 2 глиняники, що качалися серед двору. «А це, дівко, що таке?» – крикнула мати з воза. «Чи ти п'яна, чи твереза, що поперекидала серед двору глиняники? Та тут ускочив у двір чийсь кабан. Як почала я ганятися за ним, а він, проклятий, як дременув попід хатою, то й поперевертав обидва глиняники», – говорила Мотря. «Це, мабуть, рябий Паращин Кнур. Він каторжний скакає через стени, як собака», – промовила мати. «Чом же це ти не підвела, перше припічка, та заходилась коло призьби», – говорила мати, увійшовши в хату. «Оце, Господи, чом та чом?» – крикнула й собі Мотря. «Якби не той каторжний Кнур, бодай він луснув, я б досі все діло поробила», – казала Мотря, усміхаючись до стіни. Карпо тим часом прийшов додому і застав уже батька й матір вдома. Тільки що він увійшов у двір, батько спитав його. «Де ж це ти, Карпе, був? Може, розкопував шлях через гору?» «Через яку гору?» – спитав Карпо, не дивлячись на батька. «А через отуо. Хіба не бачиш?» – сказав Кайдаш, показуючи рукою на крутий шпиль, що трохи не висів над його садком. «Я ж вам казав обом, щоб ви трохи розкопали дорогу навскоси. Одначе сьогодні не можна жати, а копать можна». «Хіба я здурів, щоб гори розкопував?» – сердито обізвався Карпо. «А як же ж ми возитимемо снопи?» – сказав батько. «Так, як і возили», – знехотя сказав Карпо. «А хіба ж мало осів ми там поламали? Та й ще 1 або 2 поламаємо. Цілий куток їздить через гору, а я буду її розкопувати. Оце справді штука. А хто ж її розкопає, як ми не почнемо? Комусь треба почати», – сказав батько. «Як хтось почне, то і я коперсну заступом скільки там разів», – сказав Карпо і пішов у хату. «І я так само», – обізвався Лаврін та й собі пішов у хату.
Старий Кайдаш тільки рукою махнув, розпрягаючи воли. Були пани, шляху не розкопали, настала волость, а шлях все-таки не розкопаний. Не буду ж я його копать, нехай його чорти розкопують, коли знайдуть у йому смак, бубнів сам до себе Кайдаш. На дзвіниці вдарили в дзвін. Старий Кайдаш зняв шапку, тричі перехрестився і пішов до церкви, загадавши синам ладнати 2 вози з рублями для возовиці. Другого дня світом вони збирались їхати на поле по снопи, незважаючи на те, що була неділя. Селяни поважають неділю й празники і не роблять ніякої роботи, але не мають за гріх одного діла – возити в неділю та в празник снопи. В неділю вранці, перед службою, Мотря Довбишівна прибиралась до церкви. Вона принесла з хижки зав'язані в хустці квітки та стрічки і розсипала їх по столі, застеленому білою скатертиною. Принесла і поставила на лаві червоні сап'янці. Довбишівна сіла на круглому дзигликові коло стола, а подруга сусіда наділа Мотрі на голову кибалку, вирізану з товстого паперу, схожу на вінок. На кибалку над самим лобом поклала вузеньку стрічку з золотої парчі, а потім клала одну вище од другої так, щоб над лобом було видно пружок від кожної стрічки. Всю кибалку кругом і всі коси вона обтикала квітками з червоних, зелених, синіх і жовтих вузеньких стьожок. За вуха вона позатикала пучки дрібненького барвінку, качурень кучері та павині пера і потім розстелила по спині 20 довгих кінців стрічок до самого пояса. «Нащо це ти, Мотре, так прибираєшся?» – спитала в неї мати. «Тепер же невелике свято. Нащо ти надіваєш всі квітки та стрічки? Та коли залежались у скрині? Хочу трохи провітрить», – сказала Мотря, але в неї була зовсім інша думка. Карпо обіцяв для неї найнять музики. Вона сподівалася побачитися з ним у церкві. Мотря вбралась в зелену спідницю, в червону запаску, підперезалась довгим червоним поясом і попускала кінці трохи не до самого долу, одяглась в зелений з червоними квіточками горсет, взулась в червоні чоботи, наділа добре намисто, взяла в руку білу хустку і пішла до церкви. Уся її голова аж ніби горіла квітками проти сонця. Павине пір'я блищало й миготіло, а золотий пружок парчі на чорних косах сяв і надавав краси тонким чорним бровам та блискучим очам. Вона дійшла до Кайдашевого двору. Саме тоді з крутого шпиля з'їжджали 2 вози з снопами, неначе 2 стіжки котилися згори. То віз снопи Кайдаш із 2 синами. Високі вози посхилялись на воли і кололи їх у спину гострою соломою та остюками. Воли аж позадирали голови вгору і повитріщали здорові очі. «Карпе, держи, бо цабе!» – крикнув батько на сина. «Поминай колесом отой каторжний горбок!» «Цабе, сірий! Цабе, моругий!» – крикнув Карпо і крутнув батогом над рогатими головами. Але саме в той час він глянув униз. Проз їх двір ішла Мотря в квітках та стрічках. Червона запаска, червоні чоботи, червоний, як жар, пояс – все блищало і сяло проти вранішнього сонця, як щире золото. Карпо задивився на те диво, а віз вискочив уже одним колесом на крутий горбок. «Держи, цабе!» – крикнув не своїм голосом старий Кайдаш, побачивши, що він нахиляється на один бік. «Чи ти оглух, чи ти осліп? Карпе, держи, бо цабе!» Карпо не міг одірвати очей од Мотрі, а віз все нахилявся на бік. Батько кинув заднього воза і побіг згори до переднього та все кричав: «Цабе, сірий, цабе!» Віз вискочив колесом на горбок і перекинувся на бік. Передня вісь хруснула, як тріска, а колесо зав'язло у рівчаку. «От лиха моя година та нещаслива!» – крикнув Кайдаш. «Це ж мене покарала свята неділя! І нащо було сьогодні їхати по снопи?» Не встиг Кайдаш набідкаться, як задній віз нагнався на передній і перекинувся. Тим часом на дзвіниці вдарили в усі дзвони. Всі люди, що сиділи коло церкви, повставали і почали хреститися. Кайдашеві було видно увесь шпиль, на котрому стояла церква, всіх людей коло церкви. Він зняв шапку і почав хреститись.
Господи, милостивий та милосердний, покарала мене й свята неділя, й свята п'ятниця. Тепер хоч сядь та й плач, говорив Кайдаш і трохи не плакав. Вас, тату, все карає, як не п'ятниця, так неділя, сказав Карпо насмішкувато. Ти вже в нас великорозумний, коли б пак було коперснуть хоч раз заступом того каторжного горбика. Що ж будемо тепер на світі Божому робити? Бідкався старий Кайдаш. Кидаймо снопи та ходімо до церкви, сказав Карпо. В старого батька і справді була така думка. Йому хотілося одмолитись за свій гріх. Карпові іще більше хотілося до церкви. Він тільки поглядав, як Мотря йшла нагору до церкви, як увійшла в браму, як перейшла цвинтар під зеленими вишнями і стала коло самих дверей, коло дівчат. Карпо глянув на вози і важко зітхнув. Треба було братися за роботу. Вже задзвонили на достойно, як Кайдаш із синами впорався коло воза, одвіз снопи в двір, а на горі зостався тільки поламаний віз. Старий Кайдаш накинув свиту і пішов до церкви одмолюватись за свій гріх. За ним слідом пішов і Карпо, щоб подивитись на Мотрю. Карпо перейшов цвинтар і тільки встиг кинути очима на Мотрю. Вона зумисне стала коло дівчат із самого краю. Карпо ледве вглядів на ходу її гострі, як ніж, очі і вхопив її блискучий погляд із-під вінка квіток та зеленого листя. Виходячи з церкви, Карпо догнав Мотрю за брамою. Її довгі стрічки маяли на вітрі, неначе листя розкішного хмелю, що почіплялися на тополі. Мотря затулила губи хусткою, але зараз їх оттулила і сміливо спитала: «Чи вийдеш по обіді на музики?» «Вийду. А ти, Мотре, вийдеш?» «Вийду, хоч би і мати не пускала», – отказала Мотря і побігла на греблю та й сховалась за вербами. Тільки червоні стрічки блищали між зеленим листом. «Ой, важу я на цю дівчину вражу, та не знаю, чи буде вона моєю. В'ється, як в'юн в руках, та коли б не вислизнула з рук», – подумав Карпо та й пішов у хату. По обіді на вулиці вдарили троїсті музики і пішли через все село до корчми, виграваючи дорогою. Заворушились дівчата на горах та в садках, висипались на вулицю, аж перелази затріщали. Жнива кінчились, настав вільніший час. Дівчата збирались на гулянку під корчмою. Корчма стояла коло греблі над ставком між високими вербами. Всі дівчата були тільки в червоних кибалках. Одна Мотря прийшла в квітках та стрічках. Дівчата зглядались одна з другою та все поглядали на Мотрю. Між парубками зачорніла висока смушева Карпова шапка. Карпо найняв музики дівчатам. Всі дівчата здивувались. Ніхто не догадався, що він найняв музики для однієї Мотрі. Мотря пішла у танець і повела за собою других дівчат. За дівчатами пішли в танець хлопці. Тільки Карпо стояв отдалеки, заклавши одну руку за пояс. Він не любив і не вмів танцювати. Отдалеки він з-під лоба дивився на Мотрю, як на її плечах манячили довгі кінці стрічок та дріботіли в танцях її червоні чоботи, як брещало на шиї добре намисто з дукачами. Музики разом стали, неначе струни порвали. Дівчата перестали танцювати. Карпо все стояв та скоса поглядав на Мотрю. Він не приступив до неї, не розмовляв з нею. Мотрю почала брати злість. Надвечір дівчата почали розходитися. Пішла додому й Мотря, трохи сердита на Карпа. Карпо наздогнав її, пішов з нею поруч, але довго не промовляв і слова. Мотря мовчки лузала насіння. Довбишів двір був недалечко. Вже було видно й садок, задимлений верх. Вони пішли греблею. «Чого це ти, парубче, слідком ідеш за мною? Мати вглядить та ще вилає», – сказала Мотря, не дивлячись на Карпа. «А як я свисну за садком, чи вийдеш?» «Я б обсадила черешнями двір, щоб і твого голосу не було чуть». «Чому ж так? Хто тебе знає, чи ти гордий, чи ти пишний, чи гордо несешся? Я не знаю, чи ти мене вірно любиш, чи з мене смієшся. Ще й слави на все село наробиш». Карпо спинився під вербою на греблі. Мотря й собі стала. «Я не гордий, я не пишний, і гордо не несуся.
Я тебе, Мотре, щиро люблю і з тебе не сміюся. Мотря стала якась добріша і ласкавіша. Вона усміхнулась і глянула Карпові просто у вічі. Її блискучі очі, неначе легка роса, присипала. Як зійдуть зорі на небі, я видам матері вечерю та й вискочу на часок у садок. «Прощай, Карпе», – сказала Мотря і крутнулась перед ним так швидко, що її стрічки обсипали йому лице ніби пухом. «Ой ти, дівчино, з кучерявої рути м'яти звита та з гостролистої шельвії», – подумав Карпо і повернув назад додому. Минуло неділь зо дві. Вже кінчалось літо. Перед самим Семеном Карпо заслав до Мотрі старостів. Старости заміняли хліб, Мотря не цуралась Карпа. На Семена старий Кайдаш надів нову чорну свиту, засунув за пазуху паляницю, взяв у руки ціпок і пішов із своєю жінкою до Довбишів у гості. Кайдашиха вбралась, як у неділю, в горсет, в жовті чоботи, в нову білу свиту, ще й засунула в рукав білу хусточку. Довбиші були багатенькі, і Кайдашеві хотілося себе показати перед багатирями. Кайдаш із жінкою увійшов у Довбишів двір. На дворі було гаряче, як літом. Сонце тільки що звернуло з півдня. Кайдашиха стала коло воріт і обтерла полою пил із жовтих чобіт. Недалеко від хати під грушею Мотря терла коноплі, її руки ходили ходором. Терниця гавкала під її руками, як сучка, дрібно та голосно, аж скрипіла, аж вила. Жменя конопель маяла в її руці, неначе лисячий хвіст. «Добрий день, моя дитино! Боже, поможи!» – промовила Кайдашиха до Мотрі тоненьким голосом. «Доброго здоров'я! Спасибі!» – обізвалась Мотря з садка, і її руки не переставали ворушити мечик терниці. Вона тільки підвела голову вгору і знов спустила очі на терницю. «Чи батько та мати вдома?» – спитала Кайдашиха. «Дома, вони в хаті», – обізвалась Мотря, і терниця замовкла на хвилину та й знов загавкала на увесь садок. Довбишка виглянула у вікно і догадалась, що кайдаші йдуть на розглядини. Вона миттю заслала скатертю стіл, поклала на столі хліб, накинула на себе горсет, а Довбиш вискочив у сіни, вскочив у хижку і накинув на себе свиту. Ще Кайдашиха розмовляла в дворі з Мотрею, а Довбишка odчинила сінешні двері й стала на порозі. Кайдаші привітались до Довбишки. Хазяйка попросила їх у хату. В сінях гостей стрів Довбиш і поцілувався з ними. Вони увійшли в хату, і гості знов поздоровкались з хазяїнами. Кайдашиха поклала на стіл паляницю. Довбишка взяла паляницю в руки, поцілувала і знов поклала на стіл. «Як вас, свахо, Бог милує? Чи живі, чи здорові, моє серденько?» – говорила Кайдашиха тонким голосом та все пишала губи. «Спасибі вам, свахо, живемо потрошку хвалити Бога. Сідайте, свахо, щоб старости сідали», – просила хазяйка. «Те дай же, Боже, щоб старости сідали. Як дасть Господь милосердний, то, може, й справді старости незабаром сядуть у вас», – говорила Кайдашиха, витираючи губи і вид хусточкою, хоч на губах і на виду нічогісінько не було. «Чи це ви, свахо, запилились?» – спитала в Кайдашихи хазяйка. «Ге-ге, моє серденько, на дворі душно, неначе серед літа», – сказала Кайдашиха і знову вдруге обтерла вид хусточкою. Вона любила чепуритись і держала себе дуже чисто. Все на їй було чистеньке, неначе нове. Кайдашиха сіла коло стола на ослоні. Кайдаш балакав з хазяїном. «Та сідайте ж, бо, свахо, за стіл», – просила хазяйка. Кайдашиха пересіла з ослона на лаву. Вона дуже церемонилась і була прохана. Пробуваючи на службі у панів, вона набралась од їх чимало пишання. «Та сідайте ж, бо, свахо, за стіл, будьте ласкаві. Оце, Господи, а ви, свату, чого не сідаєте? Сідайте за стіл, а то ще й старости наші спротивляться». Кайдаш поліз за стіл. Кайдашиха тільки трохи посунулась по лаві до стола і очі опустила додолу. «Оце, Господи, сідайте, бо, свахо, коли ваша ласка на покуті. Ви ж таки наша сваха», – припрошувала хазяйка Кайдашиху.
Кайдашиха зовсім спустила очі, запишалась, втерла губи хусточкою і посунулась на саме покуття. Вона ледве підвела очі і глянула на хату. «Де це моя Мотря? Оце загаялась за тією роботою. Вже й час полуднувать», – говорила хазяйка, вештаючись по хаті. «Та й робоча ж ваша дочка, що за золота у вас дитина? Там так пильнує коло роботи, що й не розгинається. Ото моє серце гарну невісточку матиму, коли дасть Господь милосердний довести діло до ладу», – заговорила Кайдашиха, неначе в розмові мед розлила по хаті. Довбишка гукнула на Мотрю. Мотря увійшла в хату і стала коло порога. Мати загадала їй зібрати з глечика сметану та накришить сала. Сама хазяйка накраяла хліба, а хазяїн вніс в хишку бокату пляшку горілки і поставив на стіл. В горільці плавав червоний стручок перчиці, неначе тільки що вирваний на городі. Кайдаш глянув на перець, і в його слинка потекла. Мотря поставила на стіл полумисок із сметаною і тарілку з шматочками сала. Кайдашиха не зводила з Мотрі очей, неначе хотіла випитать всю її душу. Її очі з м'якеньких стали зразу тверденькі. Брови насупились, а осміх злетів з уст і ніби вилетів з хати. «Спасибі тобі, моє серденько кохане, що ти нас вітаєш», – промовила Кайдашиха до Мотрі, і знов на її уста прилинув осміх, а з словами неначе полилась патока з уст. Кайдашиха сиділа, згорнувши руки, ніби тільки що запричастилась і прийшла із церкви. Мотря підвела на будущу свекруху гострі очі і постерегла ту патоку своїм пронизуватим розумом. Той солодкий медок одразу не сподобався Мотрі. Тим часом довбишка звеліла дочці розкласти в челюстях трісок і спрягти яєшню. Мотря почала поратись коло печі, хазяїн налив чарку перцівки. В Кайдаша натекло повний рот слини, він на силу здержався. Хазяїн підняв чарку вгору і почав приказувати: «Даруй же, Боже, нам щастя й здоров'я, а помершим пошли, Господи, царство небесне. Поможи нам, Боже, довести діло до кінця, а ти, дочко, будь щаслива й здорова. Як будеш свекрові та свекрусі покірненька, буде твоя голівонька веселенька». Хазяїн випив усю чарку до самого дна, щоб не зоставалось на сльози, знов налив і подав Кайдашеві. Кайдаш устав, приказав до чарки кілька слів і швидко вкинув у рот горілку. Хазяїн знов налив чарку і подав Кайдашисі. Кайдашиха взяла чарку і наговорила приказок живим і мертвим повнісіньку хату. «Даруй же, Боже, нам і нашим дітям вік довгий та щасливий, щоб ти, моя дитино, була здорова, як вода, щоб цвіла до віку, як рожа, щоб ти закрасила мою хату, моя втіхо, як зозуля садочок, приголубила мою старість. Пошли тобі, Боже, вік веселий, як рибі в морі». Кайдашиха ледве помочила губи в горілці, хоч і любила горілочку. Кайдаш глянув на жінку і подумав, і на якого це нечистого вона розпустила язика. Йому дуже заманулось випити по другій. «Що це ви, свахо, так мало випили?» – припрошувала хазяйка. «Ой, буде», – залепетала Кайдашиха. «Така гірка, як полин. Я не знаю, як ті п'яниці її п'ють». «Та випийте, бо, свахо, більше. Невже оце ви зоставляєтесь тільки на сльози?» – просила хазяйка. Кайдашиха знов притулила губи до чарки і трохи не помилилась та не хильнула до дна, але якось схаменулась, вкинула в рот один ковток і дуже скривила губи. «Та випийте, бо, свахо, повну», – знов просила хазяйка. «Ой, буде, моє серденько, коли б не впиться», – сказала Кайдашиха й віддала хазяйці чарку в руки, закусивши хлібом та салом. Довбиш налив чарку і покликав до стола Мотрю. Мотря взяла чарку, ледве промовила кілька слів, дуже швидко притулила чарку до губ і ще швидше її одвела, неначе губи чаркою попекла, й одвернулась, втираючись рукавом. Гості і хазяїни почали полуднувати, знов випили по чарці і розговорились. Кайдашиха щебетала, але все крадькома скоса поглядала очима на скриню, що стояла на полу, на жердинку, на подушки. Вона дуже любила чванитись і почала розказувати, як її шанували пани та попи. «Оце недавно, серденько моє, просили мене готувати обід аж у Дешки, у священника були хрестини.
Господи милосердний, наїхало гостей повнісінькі хати, а я на всіх настачила. Вже як пороз'їздились гості, а матушка і кличе мене в покої, садовить мене на стільці за столом, сама сідає зо мною вечерять. Так мене частувала, спасибі їй, та все припрошує. Та випийте ж, бо пані Марусю, та їжте, бо пані Кайдашихо. Їй Богу, правду кажу, проше вас. Мотря одвернулась до порога і засміялась. І з того проше сміялись по всьому селі і дражнили через те слово Кайдашиху пані економшею. Коли б мені тільки Господь віку продовжив, а я вже доведу до пуття тебе, Мотре. Господи, чого я не повиучувалась у панському дворі? Та згадка за панський двір навела думку про недавню панщину, навела сум на всіх. Кайдашиха примітила теє і звернула на іншу стежку. А що вже за своїх синів, то, їй Богу, гріх буде не хвалити їх. У мене 2 сини, неначе 2 соколи. Що вже що, а на старість прикриють мене орлиними крилами. Хвалити Бога буде до кого прихилитися. Що за люба дитина мій Карпо? Такий слухняний, такий тихий, хоч у вухо бгай. Такий він був і маленьким. Оце було покинув колисці, піду на город, вернуся, а він лежить, ані писне. Мої сини, неначе пахучі васильки на городі. Довбиш і Довбишка слухали Кайдашиху, аж роти пороззявляли, а Кайдаша брала злість. Він усе ждав, щоб його жінка хутчей стулила рота та щоб хазяїн налив по чарці. Червоний перець у горілці дражнив його, неначе цяцька малу дитину, а жінка розпустила розмову на всю губу. Він не видержав. І годі тобі хвалити з дітьми. Хвалила ж сова своїх дітей, що нема кращих на світі. А яка ж там совина краса, сказав Кайдаш. А вже ж. Що правда, то не гріх, притакнула Довбишка і неначе підлила масла в вогонь. Я не хвалю своїх синів, але коли правду казати, то на всі 7 гори немає таких хлопців, як мої, що вже робочі, слухняні, покірливі, дай Боже таких дітей усякому. Мого Лавріна, проше вас, хоч у пазуху сховай, а як іде селом, то дівчата аж перелази ламають. Кайдашиха й сама не вважала, що перейшла міру. Карпо зовсім не слухав не тільки її, але навіть батька, а покірним він не був навіть малим хлопцем. Мотря напрягла яєшні і подала на стіл. Довбиш знову почастував гостей. Кайдашиха випивала вже по повній, не кривила рота і губів, не витирала хусточкою. Чарка частіше пішла кругом стола. У пляшці вже зостався на дні тільки червоний стручок. У Кайдаша і в його жінки посоловіли очі. Вони встали з-за стола і почали прощатись, обніматись та цілуватись. Кайдашиха спіткнулась на порозі. «Дасть Бог, поженемо дітей, то я для Карпа прироблю хату через сіни», – сказав Кайдаш, виходячи за ворота. «В мене синами не поле засіяно. Лаврін зостанеться в моїй хаті, а Карпо житиме через сіни у противній хаті». «О, добре, свату! Як будуть шануватись, то помиряться, а як не схотять, то як схотять», – сказав Довбиш, випроваджуючи сватів за ворота. «Де вже, щоб мої сини та не помирились? На цілому світі нема таких слухняних дітей, як мої сизопері орли», – хвалилась Кайдашиха, виходячи через ворота на вулицю. «Прощайте, зоставайтесь здорові, спасибі вам за хліб, за сіль, за вашу ласкавість», – прощалась Кайдашиха, гукаючи за ворітьми. Після другої пречистої Карпо повінчався з Мотрею. 4 дні грали музики, 4 дні пили й гуляли гості в Довбиша. У четвер ранесенько, тільки що почало на світ благословиться, Кайдашиха прокинулась і збудила невістку. «Мотре, вставай, моя дитино, затопи в печі. Та як будеш розкладать дрова, то поклади на 2 полінах переклад, та вибирай, моє серденько, товстенький переклад, щоб дрова швидше розгорілись. А як приставиш окріп, то піди видій корову та оджени вівці до череди». Мотря прокинулась і через сон насилу розчопала, що свекруха вчить її розкладать дрова в печі, неначе її з того мати не навчила. Мотря встала, розпалила в печі і приставила чавун з водою. «Піди ж, моя доню, видій корівку.
Я ще трохи полежу. Чогось я не здужаю, так у мене болять ноги. Ой, застогнала на печі Кайдашиха, укриваючись рядном. В хаті ще всі спали. Мотря пішла, видоїла корову, прицідила на цідилок молоко і погнала до череду корову. Вертається вона в хату, а свекруха спить на печі, аж хропе. «Чи одігнала до череди?» – спитала спросоння Кайдашиха, прокинувшись. «Візьми ж, моє серце, на чисть картоплі на борщ та накриши буряків, а я ось зараз встану та покажу тобі, як борщ накидать». Мотря заходилась чистить картоплю, а Кайдашиха знов зо сну охала на печі і встала тоді, як на дворі зовсім розвиднілось. Вона вмилась, стала перед образами і довго молилась, доки Мотря не наклала в горщик картоплі, буряків та капусти. Свекруха хрестилась, а скоса все поглядала на невіщені руки. Розумна Мотря й собі з-під лоба поглядала на свекруху і постерегла той косий погляд. Кайдашиха помолилась Богу і почала знов навчати невістку, як наливать борщ, як затовкувать, як вкидать сало. Вона стояла над душею в Мотрі, наче осавула на панщині, а сама не бралась і за холодну воду. Як приставиш до вогню борщ та кашу, то вимити хату та накриши сала на вишкварки до каші. Знов порядкувала Кайдашиха, згорнувши руки, а далі знов полізла на піч, заохала і знов лягла відпочивати. Мотрі стало легше, що свекрушені очі не слідкують за її руками. «Але чому ця свекруха не береться до роботи?» – подумала вона. Кайдашиха була зовсім здорова і дурила свою невістку. Вона була рада, що взяла в свою хату добру робітницю і почала залежуватись. У печі зашкварчав горщик. «Мотре!» – крикнула вона вже не дуже солодким голосом із печі. «Чом бо ти не глядиш страви? Адже ж як збіжить сало, то борщ доведеться хоч собакам виллять». Мотря замітала сіни. Вона кинула об землю віником і побігла до печі. «Якби я могла розірватися надвоє, то я б і сіни мила, і коло печі стояла», – промовила Мотря неласкавим голосом. В хату перегодя увійшов Кайдаш із синами і звелів подавать обід. Мотря подавала обід на стіл, а мати сиділа за столом, неначе в гостях. «Борщ зварила добре, а каша вийшла трохи рідка», – сказала Кайдашиха і почала знов навчати Мотрю. Мотря тільки очі спускала додолу. По обіді Мотря почала мити горшки та миски. Вона взяла ніж і почала вишкрібать вінця старого засаленого горшка. Горщик завищав під ножем, наче цуценя. «Та не шкриби, дочко, ножем, бо в мене неначе хто в голові скромадить», – сказала Кайдашиха. «А як же його шкребти, щоб не було чуть?» – не видержала Мотря і підняла свій твердий голос. «Не дуже дави ножем, моє серденько любе, то горщик не буде скавучать, наче собака, що зав'язла в тину». Мотря замовкла і кинула ніж на лаву. Ніж задзвенів. Свекруха тільки скоса поглянула і трохи постерегла Мотрині норови. По обіді Кайдашиха загадала невістці насіяти борошна, а потім вчинить діжу, а сама знов полізла на піч спати. А виспавшись, встала і пішла до сусідів в гості. Мотря задумалась, соваючи ситом по сійцях, перекладених вподовж ночовок. Вона догадалась, що її свекруха недобра, і що під її солодкими словами ховається гіркий полин. Але Мотря була не з таківських, щоб комусь покорятись. Другого дня Кайдашиха знов збудила рано невістку, а сама вкрилась з головою на печі і заохала. Мотря вже не йняла віри тому оханню. Вона зварила обід, замісила діжу. Роботи було багато. Невістка вешталась, наче муха в окропі, скрізь встигала, а свекруха, вставши з печі, тільки хату вимила та ще й сміття покинула зараз за порогом. Мотря вже сердито поглядала на свекруху і на силу здержувала свого язика. Виплескала вона хліб, посадила в піч і подала на стіл обід. Борщ вийшов несмачний. Свекруха тільки ложку вмочила і не їла борщу. «Недобрий, дочко, сьогодні зварила борщ. Мабуть, і сьогодні сало збігло», – сказала Кайдашиха. «Бо ви, мамо, не дуже помагали мені варити. А в мене не 10 рук, а тільки 2», – одрізала Мотря. «Хто ви дав так говорить матері?» – сказала Кайдашиха навчаючим голосом. «Коли не вмієш гаразд, то треба вчитись. І я не вміла, але пани вивчили мене на економії. Я, хвалити Бога, панщини не робила, й у панів не вчилась», – знову друбала Мотря.
Кайдашиха замовкла і прикусила язика. Вона догадалась, що Мотря не змовчуватиме. Настала субота, роботи було ще більше. Кайдашиха тільки хату замила та й сіла коло вікна старі сорочки латать. Мотря підмазала стіни, обмазала комин, грубу, припічок. Кайдашиха прийшла до комина, заклала руки за спину, нахилила голову до комина і роздивлялась, чи добре невістка помазала. «Помаж, моя дитино, комин іще раз. Як мажеш, то не крути дуже віхтем, а так, моє серденько, дрібненько та дрібненько, перше уподовж, а потім упоперек. Отак, отак, отак. А то, бач, скрізь віхті знать», – сказала Кайдашиха. Мотря глянула на комин, а комин був добре обмазаний, і тільки де-не-де було знать віхоть. «Матері було все вгодиш, а вам не потрапиш вгодить», – несміливо обізвалась невістка. «Я, серце, бувала в світах і знаю, як що робиться. Я було, як помажу панські покої, то неначе вималюю. А ти, серденько, як будеш мене слухати та будеш пильнувать, то і собі навчися», – казала Кайдашиха, та й знов сіла коло вікна шити, ще й пісні затягла. «Чи ти, стара, здуріла на старість, чи що?» – обізвався Кайдаш. «Сьогодні субота, а вона пісні затягла». Кайдашиха змовкла. Їй було соромно перед невісткою. Минув тиждень. Кайдашиха перестала звати Мотрю серденьком і вже орудувала нею, наче наймичкою. Вона просто загадувала їй робити роботу, третього тижня вже почала на невістку кричать, а далі й докоряти. Мотря на силу здержувала язика і тільки поглядала на свекруху сердитим оком. Настала Пилипівка. Потяглися довгі, як море, ночі. Молодиці на селі почали вставати вдосвіта прясти. «Мотре!» – кричала з печі Кайдашиха. «Вставай прясти! Чи ти не чуєш? Вже треті півні проспівали, а ти спиш. Треба прясти на полотно. Мотре! Чи ти спиш?» Мотря встала, засвітила світло, розпалила в челюстях тріски і сіла коло печі прясти. Карпо й Лаврін повставали і стали коло припічка ногами м'яти коноплі, а Кайдашиха вкрилась з головою і знов заснула. Вже Мотря напряла півпочинка і почала приставлять до печі обід, як Кайдашиха злізла з печі і сіла за гребінь. Вже на дворі стало світати. Мотря стала оджимать сорочки з відмоки, а Кайдашиха навіть хати не вимила. Діло ніби горіло в Мотриних руках. Вона оджимала плаття і разом поралась коло печі. Кайдашиха разів зо два отсунула горщик од жару, вимішала кашу, а хати все-таки не замила. Мотрю взяла злість. «Не буду замітать хати», – подумала вона. «Ану, чи вимете свекруха?» Вже сіли за обід, а хата була не заметена. «Чом це ти, Мотре, хати й досі не замила?» – сказала Кайдашиха. «Чи ти хочеш, щоб з нас люди сміялись?» Мотря натомилась коло роботи. Її взяла злість. Вона вилила з ночовок у помийницю луг і так кинула ночовки на ослін, що вони посковзнулись і полетіли на землю. «Легеньку руку маєш, легенько ставиш, невістко», – крикнула Кайдашиха на Мотрю. «Одні ночви маємо, а ти й ті розбий». «Як розіб'ють, то купите другі», – одрубала Мотря. Кайдашиха побачила, що невістка сердиться на неї, і саму взяла злість. Настав вечір, а в хаті було сміття трохи не по кісточки. Кайдашиха стала й собі оджимать сорочки, а хати не замила. «Чому це у вас і досі хата не метена?» – спитав Карпо, увійшовши в хату. «Бо твою жінку сьогодні перелоги напали», – сказала вже сердито Кайдашиха. «Не знаю, кого напали перелоги», – ледве обізвалась Мотря, і так скрутила сорочку в руках, що вона чвакнула, ніби закричала, а бризги хлюпнули Кайдашисі в очі. «Якого це ти нечистого так ляпаєш? Ще мало сміття в хаті, то нехай буде грязь», – крикнула Кайдашиха. «Чом ти своїй жінці нічого не скажеш?» – сказала Кайдашиха до Карпа. «Хіба ти не бачиш, що вона мене не слухає та діла не робить?» «А це хіба ж не діло? Не в піжмурки ж граю», – крикнула й собі Мотря. «Чому ти, Мотре, й досі не замила хати?» – промовив Карпо до жінки. «Не замила, бо гуляю от самої півночі. Ось уже й руки, й ніг не чую, так натанцювалась», – промовила Мотря. «Та чого це ти кричиш, як на батька?» – крикнула Кайдашиха. «Мені вух не позакладало, чую.
Я на батька не кричала ніколи, а у вас мусиш кричать, коли робиш на всю сім'ю сама. А хіба ж ти робиш сама? Спитала Кайдашиха. А хто ж мені помагає, коли хата й досі не метена? Крикнула Мотря. Чого це ти, Мотре, кричиш на матір? Мати тебе не наводить на злий розум, а на добрий, обізвався Карпо. Мала розум, а у вас, мабуть, оце загубила, сказала через зуби Мотря. Вона отжимала так здорово, що аж намисто брещало й дукачі коливались. Мотря поскладала плаття на коромисло і пішла прати на ставок. В хаті стало тихо. Кайдашиха взяла віник і вимила хату й сіни. Ти, Карпе, не потурай своїй жінці, а то вона мене не слухає, ще й лає. Вона мене зовсім не має за матір. Що з того, що вона робоча, коли хата 3 дні стоїть неметена? Не 3 дні, а тільки 1 день, сказав Карпо. Так, сину, так, держи руку за жінкою, а матері не можна буде далі в своїй хаті слово промовити. Мотря молода, то нехай робить, а я вже стара, підтопталась. Мені можна й отпочить. А ти жінці не потурай, бо вона вже й над тобою далі коверзуватиме. Карпо взяв шапку та мерщій з хати. Йому було жаль жінки, жаль і матері. Поки Мотря прала сорочки, Кайдашиха затопила в печі і приставила вечерю. Вже смерком прийшла Мотря з сорочками і склала їх на лаві. По хаті пішов холод та вогкість. Свекруха поралась коло печі мовчки. Невістка достала з полиці хліб та сіль і сіла полуднувать. Вона кинула оком на діл, хата була заметена. «Не буде моя невістка покірна та слухняна», – думала Кайдашиха, стоячи коло печі. «Не отпочину я на старість од роботи». І Кайдашиха важко зітхнула. Мотря зрозуміла те важке зітхання, наче докір собі. Чоловіки посходились у хату і сіли за стіл. Мотря кинулась насипати галушки в миску. «Геть!» – крикнула Кайдашиха. «Сама зумію насипать. Не ти напартолила. Сідай та запихайся». Мотря одійшла набік, згорнула руки і собі зітхнула. «Чого це ви гризетесь?» – обізвався старий Кайдаш. «Чи вже не помиритесь коло однієї печі?» «Ти, бо, Мотре, повинна таки поважати матір, бо мати старша в хаті», – почав навчать старий батько. «Треба ж комусь порядкувати в хаті, лад давати. Дасть Бог, приставлю через сіни хату, тоді будеш собі господинею. Але в гурті все-таки лучше жити». Усі вечеряли мовчки. Мотря стала коло мисника, мов укопана. Вона не сіла вечерять. «Годі тобі, дочко, гніватись», – знов почав батько. «Сідай та вечеряй, бо ти натомилась». Мотря стояла коло мисника і з місця не рушила, та все дивилась у піч, де тлів жар у попелі, неначе хотіла розвеселить свої очі веселим вогнем. Всі встали з-за стола, подякували Богові та Кайдашисі, а Мотря все стояла на одному місці, наче сирота в чужій хаті. Карпо сів на лаві і насупив свої рудуваті брови. Між бровами було знать 2 зморшки, в котрих чорніла густа тінь. В хаті стало тихо, як у вусі. Керосинова невеличка лампа без скла блимала на столі. Старий Кайдаш, Кайдашиха й Лаврін стали перед образами і почали молитися Богу, а Карпо все сидів на лаві, а Мотря все стояла коло мисника. Світло погасло. Карпо й Мотря полягали спати, помолившись у темряві. Мотря чула, що на її душу лягло щось важке, але ні одна сльоза не виступила на її очах. Другого дня вранці Мотря замітала сіни. Чує вона, Кайдашиха говорить на дворі з якоюсь жінкою, та все за неї. Мотря виглянула крадькома з сіней, Кайдашиха стояла, спершись на ворота, а проти неї за ворітьми стояла її кума, голова проти голови, неначе вони цілувались. Кайдашиха почала говорити тихо, але так тихо, що було чуть на все подвір'я. «От, мабуть, довбиші надавали за Мотрею всякого добра», – говорила кума. «Ще й ти, кумо, забагатієш за невісткою». «Та де там, моє серденько? Я думала, що такі багатирі наженуть мені повний двір волів та корів, а вони пригнали одну дурну вівцю, та ще й першу вовну обстригли. Щось моя невістка не odчиняє при мені своєї скрині, мабуть, тим, що порожня». «Чи робоча ж твоя невістка?» – спитала кума. «Чи тямить хоч трохи в хазяйстві?» «Щоб хліб їсти добре тямить», – сказала Кайдашиха.
Я думала, що ті багатирі вміють добре спекти, зварить, але мені довелося всьому вчити невістку. Та то, моє серденько, моя невістка не зугарна тобі ні спекти, ні зварить, ні прясти, ні шити. Оце як сама не догляну, то напартолить такого борщу, що й собаки не їдять. Як помаже комин, то всі віхті знать. А вже лаятись на мене не слухать, мабуть, навчив її сам Довбуш у купі з Довбишкою. Я скажу слово, а вона 10. А вже що лінива, то й сказать не можна. Вранці бужу, кричу, а вона вивернеться на полу, здорова, як кобила, та тільки сопе. «От кобили чую!» – крикнула Мотря, висунувши голову з сіней. «Ще й однієї сорочки мені не справили, а судите на все село!» Кайдашиха замовкла і не знала, де очі діти. Кума десь ділась, неначе крізь землю провалилась. Мотря поралася в хаті і разу не глянула на свекруху. Вона вибрала сорочки з жлукта, пішла на ставок прать і прийшла додому аж увечері. «Потривай же, свекрухо», – говорила голосно Мотря, сама до себе розвішуючи сорочки по тину. «Будеш ти в мене циганської халяндри скакать, а не я в тебе». На другий день вдосвіта Кайдашиха закричала з печі на Мотрю. «Мотре, вставай вже прясти! Мотре, чи чуєш ти?» Мотря прокинулась, але не обзивалась. «Мотре, вже треті півні співали, вставай та розкладай в печі тріски». «Ой», – застогнала Мотря до стоту таким жалібним голосом, як стогнала Кайдашиха. «Так у мене болять крижі, що я із постелі не встану». Кайдашиха впізнала Мотрину кумедію і розсердилась. «Чого це ти дражнешся зо мною? Ти думаєш, що мене піддуриш? Годі тобі брехні справлять. Вставай та в печі розтоплюй». «Мамо, годі вам спати. Вставайте та в печі розтоплюйте», – крикнула й собі Мотря з полу, «а я трошки покачаюсь». «Оце довелось на старість терпіти таку напасть від своїх дітей», – промовила Кайдашиха. «Карпе, штовхни під бік свою жінку, нехай встає до роботи». В хаті всі спали, аж хропли. «Якби я була кобила, то я б давно встала. Нехай вам кобили прядуть та варять». Кайдашиха прикусила язика, але її розбирала злість. «Чи ти здуріла сьогодні? Чи наважилася мене з світу звести?» «Омельку!» – крикнула Кайдашиха на свого чоловіка. «Чи ти чуєш, що витворяє твоя невістка?» Старий Кайдаш лежав на лаві догори лицем і важко дихав. Він з вечора таки добре випив у шинку і спав, як убитий. Жіночий крик, гострі жіночі голоси стривожили його, і він почав кричати через сон диким чудним голосом. Йому приснилось, ніби в хату серед ночі вбігла коза з червоними очима, з вогнем у роті, освітила огнем хату, вхопила в передні лапи кочергу і почала поратись коло печі та все клацала до його червоними огняними зубами. Він хотів підвести руку та перехреститься, але руки стали неначе залізні. А коза все крутилась коло печі, а далі почала танцювати, висолопивши язика на піваршина. Дивиться Кайдаш на ту козу. З кози стала кобила з здоровою, як ночви, головою, із страшними червоними очима, з огняним язиком. Кайдаш закричав не своїм голосом. Сини повскакували з постелі і кинулись до батька. Мотря й Кайдашиха перестали сваритися і собі повставали. Карпо перекинув батька на бік, і він тільки тоді прокинувся і опам'ятався. «Тату, чого це ви так кричите? Мабуть, вам щось страшне приснилося?» – питав батька Карпо. Кайдаш підвівся, сів на лаві й довго протирав очі. Страшний сон перелякав його. Він устав з лави, почав молитись Богу перед образами. Йому все здавалося, що його карає Свята П'ятниця за те, що він не додержував посту в п'ятницю і ввечері в шинку напивався горілки. Такий несподіваний випадок зав'язав рота свекрусі й невістці. Вони обидві кинулись до роботи, але Мотря не вимітала хати та все поглядала скоса на свекруху. Свекруха так само поглядала то на віник, то на невістку, а далі витягла з скрині сорочку і сіла коло вікна шити. Мотря одімкнула свою скриню, витягла стару сорочку і собі сіла латать коло другого вікна. Обід докипав у печі.
Борщ, приставлений до жару, дув бульки і клекотів в ряди годи, неначе хто в йому ляпав ложкою. Хата стояла неметена. Свекруха глянула на невістку з-під лоба і промовила: «Чого це ти, Мотре, сіла шити? Хіба ти не бачиш, що в печі обід недоварений, а хата стоїть і досі неметена?» «Та вже ж бачу, не повилазило», – обізвалася Мотря, затягуючи нитку у вушко. «Гляди лиш, щоб тобі справді не повилазило. Сядеш собі шити по обіді, як упораєшся». «Ой, так щось у мене болить спина, так ниють руки», – почала Мотря тоненьким голосом, передражнюючи свекруху. «Дражнись, дражнись», – сказала свекруха. «Кидай лишень сорочку та вимітай хату, кажу тобі. Я хазяйка в хаті, а не ти. Роби те, що тобі загадують». «А я вам, мамо, не наймичка. Я і в своєї матері не була наймичкою. Коли пішлось на колотнечу, то нам треба робити діло по половині. Поганять і в мене стало б хисту, аби було кого». «Не видумуй, чорт зна чого. Як була я в панів, то робила за 2 таких, як ти. Варила обід на 12 душ, а ти на 5 душ не попнешся. Робили, бо над вами пан з нагайкою стояв. Та коли хочеш, то я й над тобою стану нагайкою. Цить! А то як візьму кочергу, то й зуби повизбируєш», – крикнула Кайдашиха і скочила з місця. «Ви мені не рідна мати, не давали зубів, не маєте права й вибивать. В коцюби 2 кінці, один по мені, другий по вас». «Карпе, чи ти чуєш, що твоя жінка витворяє? Чом це ти їй нічого не скажеш?» Карпо слухав усю ту розмову і не знав, що їм сказати. В хату увійшов Кайдаш. Кайдашиха почала йому жалітися на невістку. «І хто нараяв нам брати невістку з тих багатирів?» – крикнула Кайдашиха. «Лучше було б взяти циганку, ніж багачку з порожньою скринею. Я вашого сина не силувала мене брати. Я до вас із хлібом сіллю не ходила, порогів ваших не оббивала. Ви самі до мене прийшли», – сказала Мотря трохи тихішим голосом, остерігаючись свекра. Старий Кайдаш розсердився на невістку і почав на неї гримать. «Мотре, коли ти наша, то слухай матері та роби діло. Не сьогодні ж до нас привезена. Наш хліб їси, нам і роби, а як ні, то ми тебе й попросимо слухати». «Хіба ж я дурно їм ваш хліб? Од ранку до вечора й рук не покладаю. А ти хотіла згорнуть руки та й сидіти. Чого це ти розходилась?» «Та я тобі не подивлюся в зуби», – крикнув Кайдаш. В його темні очі заблищали, і він замахнувся на Мотрю рукою. «Тату, в Мотрі є чоловік», – сказав понуро Карпо. «Ви не дуже на неї махайте кулаками». Кайдаш спахнув полум'ям. «А ти чого ступаєшся за своєю жінкою?» – крикнув він на Карпа. «Коли хочеш, то я й тобі носа втру». «Ба не втрете, я вже не маленький», – одрубав Карпо. Бліде батькове лице стало жовте, неначе віск. Він кинувся до Карпа. Карпо встав з лави і став, неначе стовп. «Що ви мені цвікаєте в вічі, неначе змовились? Хіба я не ваш батько? Хіба мені не можна в своїй хаті порядок дати?» «Тату, не махайте на мене руками, бо й в мене руки є», – сказав Карпо і собі зблід на виду. Його червоні губи побіліли, неначе полотно. «Як візьму на лигача, то я вас обох так обчухраю, що ви будете мені покорятись». «Тату, оступіться, прошу вас», – сказав Карпо блідий, неначе смерть, – «бо і я на лигача знайду». Кайдаш побачив, що Карпо не жартує. Він не мовчав батькові й маленьким, а тепер по всьому було видно, що він говорив не на вітер. «Тьфу на тебе, сатано!» – плюнув набік Кайдаш і хрьопнув дверима так, що з полиці полетіло горня і розбилось на шматки. «Так, сину, так. Добре говориш із батьком. Ще й жінку свою навчаєш. Ти візьми ремінні віжжі та загнуздай її так, щоб вона й не поворухнулась. Ну, взяла собі невісточку, взяла собі в хату біду». Мотря сиділа коло вікна, червона, як жар, і плутала ниткою вздовж і впоперек, і по комірі, і по пазусі. Карпо вийшов з хати і собі хрьопнув дверима так, що вікна задзвеніли. Кайдашиха й Мотря зостались у хаті вдвох, сиділи коло вікон одна проти другої і ніби шили, не підводячи очей від шитва. В хаті стало тихо, тільки борщ бризкав в ряди годи здоровими бульками, неначе старий дід гарчав, а густа каша ніби стогнала в горшку, підіймаючи затужавілий вершок угору. А зимнє сонце глянуло весело у вікно
і заграло рожевим світом на білому комені, на білій грубі, і намалювало долі 4 шибки з чорними рамами, з чудними малюнками простого прищуватого скла. Молодиці все сиділи одна проти другої, все шили і понашивали од злості таких безконечників, що потім прийшлось їм довго випорювати та розплутувати. Вони шили, а скоса все поглядали на того капосного віника, що стояв у кутку під мисником. В хату увійшов Лаврін, взяв віник і почав мести діл. Од вікон до самої печі простяглися ніби огняні стовпи, виткані з сонця та дрібного пороху, котрий ворушився в ясному промінні, неначе дрібнісінька мошка. Чоловіки посходилися в хату. Мотря стала насипать борщ. Чоловіки посідали за стіл, сіла й Кайдашиха. «Чи помирились?» – спитав батько, обертаючись до молодиць. Свекруха й невістка мовчали. Карпо сидів за столом і обідав мовчки. Після того, як він оженився, він ніби виріс у своїх очах. Кожний батьків докір здавався йому тепер вдвоє важчим. Його думка літала коло якоїсь хати, в котрій він живе сам з своєю жінкою, сам господарює без батька, без матері і ні від кого не чує ніякого приказу та загаду. От того часу вже не було ладу між свекрухою та невісткою. Вони поглядали одна на другу з-під лоба. Мотря не дуже вважала на Кайдашиху й Кайдаша, але для неї все здавалось, що в хаті чогось тісно, неначе її душать стіни, душать стеля, душить піч. Вже було недалеко до Різдва. Роботи було ще більше. Мотря вимазала сіни, помила лави, мисник, полиці. Перед празниками закололи кабана. Почався в хаті гармидар, Кайдашиха все гукала на Мотрю, а Мотря ніколи не змовчувала свекрусі. «Мамо, не кричіть на мене», – говорила Мотря, пораючись коло ковбас. «Я й сама пороблю діло, й без вас. Лучше лягайте на ліжко, та про мене беріть в руки бандуру, куріть люльку, як наша пані економша». Перед святками Мотря ждала, що Кайдашиха справить для неї будлі-яку нову одежину. Кайдашиха одрізала для неї нову запаску. На 3-й день Різдва Мотря витягла з скрині нову спідницю, привезену від батька. Спідниця була дуже гарна та рясна, зелена з червоними густими рожами. Вона повісила спідницю на сволоці, на кілку. Кайдашиха тільки скоса поглядала на ту спідницю. Мотря пішла в хижку, наділа спідницю й червону запаску, увійшла в хату та все походжала по хаті та розправляла широкі фалди кругом себе перед самим носом у свекрухи. Свекруха ніби не дивилась на спідницю. «Ото спідницю справив мені Карпо і к празнику», – сказала Мотря і стала перед Кайдашихою, ще й обома руками розтягла широку спідницю на обидва боки. «Батькові своєму покажи, однак багатий», – сказала Кайдашиха, не дивлячись на спідницю. «Сьогодні піду до батька та й покажу, тільки не ту чорну запаску, що ви справили мені к празнику». «Ой, Господи, доведеться лаяться на Різдво до служби», – сказала Кайдашиха. «Через тебе нема мені ні празника, ні неділі. Хіба не чуєш, он до церкви дзвонять?» У Великий піст Кайдашиха принесла од ткалі гарне тонке полотно й рушники. Вона сховала його в свою скриню, ще й замком замкнула. «Та не замикайте, мамо. Хоч я й рук доклала до полотна, та не буду красти», – промовила Мотря. Але їй дуже хотілося одкраяти свою частку і сховати у свою скриню. Настав Великий піст. Вже до Великодня було недалеко. Весна була рання. На 5-м тижні пішов на поле навіть удовин плуг. Мотря почала вговорювати Карпа. «Чи ти бачиш, як мене водить твоя мати?» «Моя мати квітчала мене, як рожу, а твоя мати водить мене, неначе старчиху. Попроси батька, щоб дав мені грошей на нову хустку та на спідницю. Куплю собі і к Великодню нову одежину, та хоч уберуся по-людській». Карпові самому хотілося прибрати свою жінку, як прибирається квітка навесні. Він почав просити в батька грошей. «А де я тобі наберу стільки грошей?» – сказав батько. «Твоя жінка не дівка, їй заміж не йти. Піде мати до Корсуня на ярмарок, то й справить, що там буде треба». Кайдашиха й справді поїхала на ярмарок.
Мотря просилась і собі, але свекруха її не взяла. Ввечері Кайдашиха привезла Мотрі з ярмарку хустку і матері на спідницю. Мотря розгорнула хустку в руках. Хустка була чорна з маленькими квіточками. «Мабуть, хочете мене в черниці постригти», – сказала Мотря і кинула хустку на стіл. Вона глянула на матерію, набрану на спідницю. Матерія була вбога, темненька, із червоними краплями. Мотря навіть не розгорнула її та й одійшла від стола. «Я знала, що тобі не вгоджу. Я не знаю, хто тобі й вгодить», – сказала Кайдашиха, розсердившись. «Де б пак зросла в такій розкоші?» Мотря мовчала, а для неї, молодої, так хотілося зав'язати на праздник голову розкішною червоною хусткою. Вона тільки легко зітхнула. «Не моя воля волить у цій хаті», – подумала вона, і для неї схотілося волі та своєї хати. Настало літо. Почались жнива. Почалась робота в полі. Сім'я літом мало сиділа в хаті. Менше стало колотнечі. За гарячою роботою в полі не було часу сваритись. Кайдаші вижали свій хліб і стали зароблять у пана на сніп. Мотря жала дуже швидко і заробила з Карпом більше кіп, ніж Кайдаш із Кайдашихою. Восени Мотря обродинилась. Кайдаш справив хрестини. Карпо ще більше ніби виріс сам у своїх очах. Він тепер вважав себе за правдивого хазяїна, у всьому рівного батькові. В йому десь узялась повага до самого себе. Батько був дуже радий онукові і обіцяв на хрестинах приставити для Карпа хату через сіни. Мала дитина наче трохи помирила свекруху з невісткою. Кайдашиха припадала коло свого онука, неначе коло своєї дитини, вчила невістку, як дитину купать, як сповивати, і знов заговорила до невістки солодким голосом. Мотря ненавиділа той облесливий голос, але стала ласкавіша до свекрухи. Поки вона слабувала після родива, Кайдашиха стала для неї у великій пригоді. Але не так сталося, як дитина почала підростати. Кайдашиха тішилась онуком, колихала його, гойдала, а Мотря мусила робити всю важку роботу за себе і за свекруху. Карпо й Мотря, заробивши літом собі хліба, вже знали, що вони їдять свій хліб, а не батьківський. В стіжках стояло жито й пшениця, до котрого вони приклали більше праці, ніж батько та мати. В скрині в Кайдашихи лежало полотно, в котрому, може, третя нитка була напрядена Кайдашихою. Карпові та Мотрі стало ще важче дивитись батькові в руки. Лихо в хаті тільки затихло і притаїлось, неначе гадина зимою. Весняне тепло кинули на ту гадину перше молодиці. І гадина підвела голову, засичала на всю Кайдашеву хату, на все подвір'я. Після покрови Кайдашиха витягла з скрині 2 сувої полотна. Один сувій давніший, товстого та недобре вибіленого полотна, а другий тонкого, гарного, напряденого вдвох з Мотрею. Кайдашиха покраїла товсте полотно на сорочки для старого Кайдаша, для Карпа, Лавріна й Мотрі, а собі одрізала тонкого полотна на 3 сорочки і зараз сховала сувій у скриню. «А мені, мамо, не одріжете тонкого полотна, хоч на 1 сорочку на празники?» – спитала Мотря, на силу здержуючи голос. «Мене товста сорочка ріже в тіло, а ти, Мотря, ще молода, носи тим часом товсті сорочки», – сказала Кайдашиха. «А ви думаєте, мене товста сорочка не ріже в тіло? Та бач, дочко, ти не ходиш до панів, а мене пани і попи просять варити обід, кличуть до себе в покої вечерять, ще й у покоях кладуть спати і подушки під боки стелять. Як же ж таки мені йти між такі люди в товстій сорочці? Хоч мені й пани не стелять під боки пухових подушок, але ж і я пряла на тонке полотно, може, й більше од вас?» – сказала Мотря. «От і більше. Що лаялась, то й справді більше. Не звикай до тонких сорочок, бо ще хто знає, як буде тобі на своєму хазяйстві», – сказала Кайдашиха. «Як уже там не буде, а гірше не буде, як у вас. Коли б хоч 1 тонку сорочку откраїли на святки. Чи вже ж я у вас і того не заробила?» «От це причепилась причепа. Про мене бери все полотно та закутайся в його з головою. Так уже настирлилась мені, що вже й не знаю, як у тебе очепиться», – сказала Кайдашиха. Мотря одвернулась до вікна і вперше заплакала від того часу, як переступила через свекрів поріг.
Вона почутила, що свекруха кривдить її в тому, до чого вона доклала багато праці своїх рук. Вона втерла крадькома сльози рукавом. Мотря взяла одкраєне для неї полотно і швиргонула його на лаву. Довго лежало воно на лаві, надувшись, неначе сердилось на невістку. Мотря достала з скрині червоної та синьої заполочі і вже надвечір сіла вишивати рукава квітками. Квітки виходили здорові та лапаті, неначе вона вишивала їх на мішку або на рядні. Мотря плюнула, покинула шити розкішний хміль і тільки подекуди поцяцькувала рукава пружками та маленькими зірками. Пошила Мотря сорочку, випрала і наділа. Товсте полотно синіло, неначе буз. Вона глянула в дзеркало, і для неї здалося, що в такій сорочці в неї лице почорніло і брови стали не такі гарні. Була я в батька, було моє личко біленьке і брови чорненькі. А в свекра личко моє змарніло і брови полиняли, подумала Мотря, роздивляючись на себе в дзеркалі. І з'їсть свекруха люта змія мій вік молоденький. Свекруха пішла до шинку та на підпитку судила свою невістку на все село, що вона нічим не догодить невістці, що справить, то все для неї погане та дешеве та не до лиця. Молоді молодиці все чисто переказували Мотрі, як її судить у корчмі свекруха. «Постривай же, свекрухо, не буду я більше для твоєї панської шкури на тонке полотно прясти», – подумала Мотря, і з того часу вона стала прясти починки собі окремо та ховати в свою скриню. «Навіщо ти, Мотре, ховаєш починки в свою скриню?» – спитала Кайдашиха. «На те, що треба. Не буду ж їх їсти», – одрубала Мотря. «А може, й поїси, хто тебе знає», – сказала Кайдашиха. «Не бійтесь, не понесу в шинок, не проп'ю й не буду на підпитку судити, як ви мене судите». «Що ж ти з ними думаєш робити?» – спитала мати. «Помотаю на мотовило, осною та вироблю собі тонкого полотна на сорочки. Може, й під мої боки хтось постеле подушки». Кайдашиха догадалась, до чого воно йдеться, і трохи стурбувалась. Вона пряла ліниво, а Мотря дуже пильнувала коло гребеня. Вона боялась, щоб Мотря часом не випряла всього прядива. «То це ти думаєш збиратись на своє хазяйство моїм прядивом?» – спитала Кайдашиха. «Прядиво таке ваше, як і моє. Хіба я не брала конопель, не мочила, не била на бительні, не терла на терлиці? Може, більше й од вас?» Кайдашиха замовкла. Для неї здалося, що невістка того не зробить, а тільки мститься над нею за товсті сорочки. Одначе одного дня по обіді Мотря витягла з своєї скрині 10 товстих починків, взяла мотовило і хотіла мотать. Кайдашиха побачила, що то не жарти, і спахнула. «Чи ти жартуєш, молодице, чи ти зо мною дражнишся?» – спитала в Мотрі свекруха. «У мене нема жартів», – сказала Мотря, махаючи мотовилом, котре гойдалося в її руці й черкалось об сволок. Кайдашиха зобидилась. «Дай сюди мотовило, це не твоє, а моє. Принеси от свого батька та й мотай на йому, про мене хоч свої жили», – крикнула Кайдашиха й ухопила рукою мотовило. «Ба не дам, бо й мені треба», – отказала Мотря, не випускаючи з рук мотовила. «Дай сюди, кажу тобі», – крикнула на всю хату Кайдашиха, люта від злості. «Я сама зараз буду мотать». «Ба не дам, у вас нема чого мотать, бо ви нічого й не напряли», – крикнула й собі на всю хату Мотра й ухопила мотовило обома руками. «Геть собі, к нечистій матері! Дай мотовило, кажу тобі!» – зарепетувала Кайдашиха вже не своїм голосом і вхопила мотовило обома руками, ще й потягла до себе. «Ба не дам! Хіба будемо битись, чи що?» – крикнула Мотра й сіпнула до себе мотовило. «Дай! Ба не дам! Дай, кажу тобі! Ба не дам!» Молодиці підняли страшний гвалт. Чоловіки позбігались у хату. Їм здалося, що молодиці б'ються. Серед хати стояла свекруха й невістка і сіпали кожна до себе мотовило. Обидві були люті, в обох очі блищали. Починок качався долі. Старий Кайдаш, Карпо й Лаврін повитріщали на молодиць очі, не знаючи, от чого скоїлась між ними така сварка. Свекруха й невістка так розлютувались, що не примітили чоловіків. «Дай сюди, бо як пхну, то й ноги задереш!» – кричала Кайдашиха й сіпала до себе мотовило.
«Отчепіться, бо я вмію пхатися!» – кричала Мотря несамовито й тягла до себе мотовило. «Чи ви подуріли сьогодні, чи показилися?» – сказав Кайдаш. «Чи в хрещика граєтесь? Покиньте мотовило!» Молодиці його не слухали і тягались по хаті з мотовилом, не вважаючи на його слова. «Та це вони, мабуть, у ворона граються», – обізвався насмішкувато Лаврін. «Оце добра іграшка. Мотре, покинь мотовило, бо як ухоплю кочергу, то поб'ю тобі руки». Кайдаш ухопив кочергу і замірився на молодиць. Вони його ніби й не бачили, все репетували та лаялись. Старий Кайдаш постив, бо тоді була п'ятниця. Він був голодний та сердитий. Жіночий крик дратував його. «Покиньте мотовило, бо так впечу обох по спині кочергою!» – крикнув він на всю хату. Молодиці стояли бліді, як смерть, і від злості ледве дихали. Вони вже не мали сили самі покинути те мотовило. Кайдаш кинув з усієї сили об землю кочергою, вихопив з їх рук мотовило і потрощив його на цурпалочки. Свекруха й невістка розійшлись набік. «Чого це ви лаєтесь? Чого ви сваритесь?» – почав Кайдаш. «Господи, сьогодні свята п'ятниця, а вони тебе неначе на злість тільки до гріха доводять. Нащо тобі, Мотре, те мотовило?» «Буду свої починки мотать. Одначе у вас доброї сорочки не заслужиш», – сказала Мотря. «Вона хоче прясти собі на полотно нарізно од нас», – сказала Кайдашиха, ледве дишучи. «Нащо тобі прясти нарізно? Чи тобі хто полотна не дає, чи що?» – спитав Кайдаш у Мотрі. «Хочу прясти, бо маю право», – сказала Мотря. «Ставте, тату, мерщій хату через сіни», – обізвався Карпо. «Ти б лучше свою жінку трохи приборкав, щоб не так високо літала», – сказав батько. «Хіба моя жінка курка, щоб я її крила обборкав», – сказав Карпо. «Карпе, не дратуй мене, коли хочеш, щоб і в тебе була ціла чуприна». «Далеко вам до моєї чуприни», – обізвався Карпо. «Ти думаєш, що у мене руки не доросли до твоєї чуприни?» – крикнув батько. «Мабуть, уже переросли. Мати кривдить жінку, а ви мене», – сказав Карпо. «Хто ж тебе забижає? Хіба я тобі їсти не даю?» – крикнув батько. «А ви хіба дали мені хоч копійку в руки? Я роблю, а ви гроші в свою скриню ховаєте». «Нащо тобі гроші? Хіба хочеш їх пропить?» – сказав батько. «А хоч би й пропить, яке вам до того діло?» – сказав Карпо. «То ти мене будеш на старість учить?» – кричав старий Кайдаш, блідий, як смерть, та все приступав до Карпа. «Тату, не лізьте, я роблю і маю право на своє добро. Одрізніть нас!» «То ти через свою дурну жінку будеш мені цвікать таке у вічі?» «Чого ти, бісова дочко, гризешся з матір'ю?» – крикнув старий Кайдаш, махаючи поламаним мотовилом. «Ти хочеш бути найстаршою в хаті, чи що? Чи ти хочеш, щоб мати була тобі за наймочку? Я тобі полічу ребра оцим мотовилом». Кайдаш махнув на Мотрю мотовилом і зачепив її по руці. Між батьком і Мотрею став Карпо, неначе з землі виріс. «Тату, не бийте Мотрі!» – крикнув він несамовито. «Яке право ви маєте бить мою жінку?» «А чом вона не слухає матері, та тільки збиває бучу в моїй хаті?» «Ба не Мотря винна, а мати!» «Мати всю важку роботу скидає на Мотрю, а сама тільки походеньки та посиденьки справляє». «То це ти таки говориш на свою матір?» – крикнув Кайдаш. «То це ти мені колиш очі через свою жінку?» – крикнула Кайдашиха, приступаючи до Карпа з другого боку. «О, чого я діждалась на старість від своїх дітей!» «Як ти смієш таке говорить на свою матір?» – суворо крикнув Кайдаш і приступив на ступінь ближче до Карпа. «Тату, не наближайтесь!» – говорив спокійно, але понуро Карпо, стоячи стовпом на одному місці. «Через твою жінку, через оте ледащо, та я буду на старість таке лихо терпіти!» – крикнула, аж завищала Кайдашиха і вдарила кулаком об кулак під самим носом у Карпа. Карпо навіть не отхилив голови і не кліпнув очима. Він тільки витріщив їх ще більше, так що вони стали зовсім круглі. «Я поб'ю на тобі оце мотовило на трісочки, як ти не впинеш своєї жінки!» – крикнув Кайдаш, приступивши до Карпа ще ближче.
Карпо не оступився і не отхилився, тільки зблід та понуро поглядав на батька. «Тату, оступіться, не вводьте мене в гріх», – сказав Карпо. Кайдаш із Кайдашихою то приступали до Карпа, то оступались, як хвилі б'ють у скелистий берег та знову відходять від його. Карпо стояв, неначе скеля. Дуже дражливий старий Кайдаш розходився, кинувся на Карпа з кулаками і штовхнув його рукою в груди. Карпо зблід, як смерть, а тонкі губи, міцно стулені, стали зовсім білі, неначе полотно. «Тату, не бийтесь», – ледве промовив Карпо. Кайдаш, блідий, з темними блискучими очима, знов кинувся на Карпа. «Тату, візьміть лучше сокиру та за одним разом зарубайте мене», – промовив Карпо, ледве дишучи. Він почутив, що вся кров налилась йому в голову, заливала йому вуха, очі. Він почув, що в його вухах зазвеніло, і зашуміло, і зашелестіло, а в очах все в хаті почало крутитися. «Не лізь, бо задушу, іродова душе!» – крикнув Карпо та й кинувся, неначе звір, на батька і штовхнув його обома руками в груди. Старий Кайдаш як стояв, так і впав навзнак, аж ноги задер. Поламані шматки мотовила випали з його рук і вдарились об грубу. Кайдашиха, Мотря й Лаврін крикнули в один голос. Лаврін з матір'ю кинувся обороняти старого батька і заступив його собою. Карпо оступився на 2 ступені до стола і знов став непорушно, неначе скеля, білий, як крейда. Його темні очі погасли і ніби померкли, а волосся на голові настовбурчилось і стирчало, неначе в їжака. Мотря злякалась, що за її мотовило син побив батька. Лаврін з матір'ю підвели батька і посадили на лаві. Кайдаш не говорив ні слова і тільки стогнав. Він не стільки забився об діл, як стривожився. Неповага од сина і сором перед своїми дітьми, і гнів, і злість – все злилося докупи в його душі, запекло його в грудях так, що йому здавалося, ніби Карпо вбив його на смерть. «Нема в тебе Бога в серці. Недурно ж ти до церкви не ходиш», – через силу вимовив Кайдаш та все стогнав. Кайдашиха почала голосно плакати, а у Лавріна брови насупились. Він був ладен кинутись на Карпа й обірвати йому волосся на голові. Одна Мотря спокійно сіла на лаві, згорнула руки і дивилась то на піч, то під піч. В Карпа кров почала одходити од очей, вже перед ним перестав крутитися світ. Він узяв шапку і вийшов з хати. «Це все через тебе, невісточко», – промовила Кайдашиха і вдарила до Мотрі кулаком об кулак. «Може, через мене, а може, й через вас», – спокійненько промовила Мотря, дивлячись під піч. «Цур вам, пек вам, поставлю вам хату через сіни, та про мене хоч голови собі поскручуйте», – сказав Кайдаш. «Та перше зробіть мені й матері 2 мотовил», – спокійненько промовила Мотря. «Бодай тобі добра не було з твоїм мотовилом. Через твоє мотовило син побив батька». «От цвіте мій, не дадуть діти своєю смертю вмерти», – бідкалась Кайдашиха. «Хоч зараз вибирайся до сусіда із своєї хати». Сумний зимній вечір глянув через вікна в хату. Густі діди стали по кутках і навели, як бліда та сумна смерть, покій на роздражену й розгнівану сім'ю. Молодиці замовкли та тільки важко дихали. На лаві сидів старий Кайдаш. Сидів мовчки й собі важко зітхав, підперши голову долонею і спершись ліктем на коліно. На його широкому блідому лобі, на його спущених віках лежала глибока важка туга, лежав сором, перемішаний з жалем. Він не їв цілий день, його тягло за живіт. Він накинув на себе свиту, надів шапку та й пішов до шинку поминати Святу П'ятницю та запивати сором. Карпо вийшов з хати в одній сорочці. Він пішов і став за повіткою під грушею. Свіжий перший сніг укрив гори і долини ніби тонким дорогим полотном.
Все небо було вкрите густими хмарами, неначе молочним туманом. Карпо дивився на голі білі гори, що зовсім зливалися з білим небом у вечірній імлі, так що не можна було розібрати, де кінчались гори, де починалось небо. Він дивився на чорний довгий рядок гір, котрі чорніли від густого дубового лісу, неначе обкутані чорним сукном, і він нічого того не бачив. Уся його душа десь заховалась глибоко сама в собі. Ніби він здерев'янів від тієї страшної події, котру недавно вчинив. М'який перший холод ніби протверезив Карпа. З його голови почав виходити якийсь чад, і він потроху почав примічати хати, гори, ліс. Він примітив, як батько вийшов з двора, пішов шляхом поза ставком на греблю, увійшов у шинок, як в шинку у вікні заблищав вогонь. Він примітив купку чоловіків, котра чорніла і ворушилась коло шинку на білому снігу. І все те він бачив, неначе десь у воді, откинуте зверху від високого берега, або десь на дні неглибокої прозорої річки. Холод почав проймати Карпа. Він почутив, що його тіло труситься від голови до самих пальців на ногах, що в його голова горить ніби вогнем. Він повернувся на місці і зачепив головою гілку груші, вкриту снігом. Сніг, неначе пух, посипався на його голову, на плечі, на голу шию, за пазуху. Тоді тільки він опам'ятався, набрав у руки снігу, приклав до голови і тихою ходою пішов у хату. В хаті було тихо й сумно, ніхто не говорив ні слова, тільки вогонь палав та тріщав у печі і здавався однією живою веселою істотою в мертвій хаті. Вже в хаті і світло погасло, а Кайдаш сидів у шинку, пив з кумом горілку і там заночував. На другий день перед обідом Кайдаш увійшов у хату і вніс 2 нових мотовил. «Нате вам 2 мотовил, та про мене очі повиколюйте собі», – сказав Кайдаш, кидаючи мотовила на лаву. Мотря весело глянула на мотовила, зараз по обіді витягла з своєї скрині починки і почала мотать. Нове мотовило аж гуло в її руках, і в ряди годи черкалось об сволок, об стелю. Ні один цар не махав з такою втіхою скіпетром, як Мотря своїм мотовилом. Вона почула в собі дух господині, самостійної господині. Свекруху брала злість. Для неї невіщене мотовило гуло, неначе кусливі джмелі кругом її голови. «Пропадуть мої конопельки, похоплива невісточка попряде їх собі на полотно поперед мене», – подумала Кайдашиха. А невістка мотала починки, полічила чесниці та пасма, скинула півмоток з мотовила і сховала в свою скриню. «Ховай, невісточко, в свою скриню, що запірвеш. Швидко сховаєш все наше добро, ще й нас убгаєш у свою скриню», – промовила свекруха. «Не бійтесь, такого добра не сховаю. А якби вас знайшла в своїй скрині, то ще б на двір викинула», – сказала невістка. Другого дня Мотря позбирала свої Карпові сорочки і намочила в лузі. «Чом же ти не забрала та не помочила всіх сорочок?» – спитала мати. «Тим, що вас усіх більше обпирати не буду. Періть собі самі, адже ж маєте руки». «Нащо ж той захід на 2 рази? Хіба ще мало гармидеру в хаті?» «Нащо ти наляпуєш зайвий раз у хаті?» – сказала Кайдашиха. Мотря не слухала матері. Вона пооджимала свої сорочки, другого дня одзолила, попрала й покачала. Кайдашиха мусила заходжуватись сама коло своїх сорочок. Вона вже й не говорила за те чоловікові, тим, що боялась колотнечі. Вона думала, що все те якось перетреться, перемнеться та й так минеться. А воно таки не минулось. Раз Мотря спекла хліб. Хліб не вдався. Вона подала його на стіл до борщу. Хліб вийшов липкий, із закальцем на 2 пальці. На біду і борщ вийшов недобрий. «Недобрий борщ», –
сказав Лаврін. А ще й хліб спекла, хоч коники ліпи, сердито сказала Кайдашиха. Аж у горлі давить, обізвався й собі старий Кайдаш. Як на лихо, Лаврін, жартуючи, взяв та й зліпив з м'якуші коника, поставив його на столі, ще й хвоста задер йому вгору. Мотря зирнула на коника та й скипіла, неначе хто линув на неї окропом. Вона лучше б витерпіла лайку, ніж насмішки. «Лаяли, били, а це вже знущаться надо мною!» – крикнула Мотря й кинула об стіл ложкою. «Чого ти кидаєш ложкою нам усім у вічі? Честі не знаєш, чи що!» – сказав старий Кайдаш. «Коли хочеш сердитись, то серця, а не кидай на святий хліб ложкою», – обізвався вперше сердито на свою жінку Карпо. Позабризкувала стравою всім очі. «Щось ти справді дуже вже розібралась. То варіть та печіть собі самі. Я нічим вам не вгодю», – сказала Мотря, одійшовши до печі. «Якби ти була наймичкою, то ти б собі одійшла од нас, а ми пекли б та варили самі собі», – сказав Кайдаш. «Будете ви і так самі пекти й варити», – подумала Мотря й задумала на другий день варити обід тільки для себе та для Карпа. Другого дня Мотря встала дуже рано, сіла собі прясти, потім затопила в печі, знайшла 2 невеликі горщечки і приставила в одному борщ, а в другому кашу. Якраз стільки, скільки треба було на 2 душі. Вона задумала й вечеряти з Карпом окремо. Кайдашиха спала собі гарнесенько на печі та викачувалась. Полум'я тріщало в печі, окріп булькотів, а вона потяглася на печі в теплій постелі, думаючи, що невістка варить обід для всіх. Вже стало розвиднятись. Кайдашиха злізла з печі, глянула в піч і вгляділа 2 маленьких горнят. «А чо це ти, Мотре, вариш у тих горнятах?» – спитала вона. «Борщ та кашу», – отказала Мотря. «А нащо ж ти приставила страву в таких маленьких горнятках? Сьогодні ж не п'ятниця, і батько буде обідати». «Буде обідати, як ви наварите, бо я на вас усіх не буду більше варити». «Я вам нічим не догоджу. Варіть самі собі, одначе ви вчились у панів». На дворі вже світало. Сім'я обідала рано, а Кайдашисі прийшлось тільки що заходжуватись коло сирих буряків та коло капусти. «Ой, Господи милосердний, мабуть, ти наважилася звести мене з світу», – кричала Кайдашиха. «А що це ти витворяєш? Те, що бачите? Приставляй у більшому горшку борщ». «Навіщо? Мій борщ уже докипає», – сказала Мотря спокійно, але насмішкувато. Кайдашисі довелося самій приставлять другий борщ, а другу кашу. Зійшло сонце. Мотря покликала Карпа обідати і поставила на стіл борщ. Сам Карпо здивувався. «Що це ти, Мотре, вигадуєш? Чи хочеш знову розсердить батька?» – сказав Карпо. «Сідай та їж», – розносився із батьком. «Батькові наварить борщу мати, а я більше не буду варити для всіх». Карпо не знав, чи сідати за стіл, чи ні. Кайдашиха наробила крику на всю хату, на все подвір'я. В хату вбіг Кайдаш, а за ним Лаврін. «Подивись, що твоя невісточка витворяє!» – крикнула Кайдашиха, вихопивши з печі мале горня з кашею. Старий Кайдаш витріщив очі на горня і не знав, до чого воно йдеться. «Глянь, що це таке?» – сказала Кайдашиха, тикаючи під самий ніс Кайдашеві горня з кашею. «Каша! Що ж воно, як не каша?» – сказав Кайдаш. Він не доглядався, в якому там горщику зварили кашу. «Подивись лишень, в якому горшку приставила твоя невісточка оцю кашу», – сказала Кайдашиха. «В щербатому б то чи що?» «В щербатому. А чи стане цієї каші на всіх?» – спитала Кайдашиха сердита, що Кайдаш не розуміє діла. «Чорт вашого батька знав, в якому там горшку ви приставляєте кашу. Бийтесь собі удвох, а мене не зачіпайте», – сказав Кайдаш сердитий на жінок. «Та це твоя невісточка зварила обід тільки для себе та для Карпа. Вона хоче обідать окремо», – сказала Кайдашиха. «Та нехай про мене обідає й сама, ще й розпережеться», – сказав Кайдаш. «Нехай про мене з'їсть оту кашу з горшком». Старий Кайдаш пам'ятав мотовило, в його й досі
щеміла спина. Я вже не знаю, що це далі буде. Візьму та й піду в комірники. Чом це ти, Омельку, нічого не скажеш о тій сатані? Омелько боявся, щоб не довелось через ту кашу вдруге задерти ноги догори, і мовчав. Коли ти нічого не скажеш, то я сама викидаю той обід свиням, сказала Кайдашиха і швиргонула горщик з кашею в помийницю. Горщик гепнув у шаплик. Помиї бризнули на стіну й облили її патьоками до самої полиці. Мотря аж зверетенилась. Коли ви кидаєте страву в помийницю, то я не буду їсти вашого хліба. Ваш хліб давить мені отут у горлі, як важкий камінь. Нате вам і цей борщ, що я наварила, та про мене отдайте його собакам. Люта Мотря вхопила з столу миску з борщем і кинула її під ноги свекрусі. Миска розлетілась на черепки, картопля покотилась аж під припічок. «Тьфу на вас!» – плюнув старий Кайдаш на розлитий борщ і пішов у повітку робити воза. «Тьфу!» – плюнув і собі Карпо і вийшов з хати. Лаврін присів і жартовливо плюнув на самісіньку копичку буряків та квасолі та й собі пішов із хати. В хаті зостались самі молодиці. Кайдашиха стояла коло печі над розбитою мискою, мов кам'яна. Мотря стояла коло стола, як стовп, і дивилась на широкі патьоки на стіні коло помийниці. В хаті було тихо, тільки в печі на жару шкварчала Ринка з вишкварками так сердито та голосно, неначе кричало 10 бабів разом, вхопившись за коси. Сало шипіло, як змія, булькотіло, кувікало, як свиня в тину, геготало, як гуска, гавкало, як собака, пищало, скриготало, а далі ніби завило. Гвалт, гвалт, гвалт! Ринка, вся промочена салом, зайнялась. Сало загуло і підняло здоровий огняний язик, лизнуло челюсті і загуло вітром в комені. Кайдашиха обернулась, глянула на огняне море в челюстях, вихопила з печі Ринку і накрила її ганчіркою. Ринка погасла, а по хаті пішов такий чад, такий смердючий дим, що Кайдашиха закашляла. Погасивши Ринку, вона крикнула на Мотрю. «Візьми ж віник та вимети, коли насмітила своїм борщем серед хати, або про мене сховай оте добро в свою скриню!» Мотря взяла віник, згорнула черепки, буряки та картоплю до помийниці і укинула в помийницю. Зварила обід для свиней. Хто вже хто, а свині тобі сьогодні подякують за хліб, за сіль, сказала Кайдашиха. Мотря мовчала, тільки зуби зціпила. Вона вхопила кожух, накинула на себе та й побігла до своєї матері. «Дайте, мамо, пообідать», – сказала вона довбишісі. «А чом же ти не пообідала вдома?» – спитала мати. «В мене свекруха, люта змія. Ходить по хаті, полум'ям на мене дише, а з носа гонить дим кужелем. На словах, як на цимбалах грає, а де ступить, то під нею лід мерзне. А як гляне, то од її очей молоко кисне. Кажи, дочко, свекрові, щоб вас одрізнив, а то ви колись із свекрухою спалите хату», – сказала довбишка, насипаючи в миску борщу. Колотнеча в Кайдашевій хаті не переставала. Кайдашиха не говорила з Мотрею по 3 дні, хоч Мотря вже не сміла варити собі обід окремо. Стара Кайдашиха дуже любила свого онука, колихала його, цілувала, пестила. Мотря не давала їй дитини і одганяла її від колиски. Тільки вночі, тоді як Мотря спала міцним сном, Кайдашиха вставала до дитини, забавляла, як вона плакала, та годувала її молоком. Кайдаш побачив, що справді треба одрізнити дітей. Він боявся Карпа. Карпо, побивши батька, забув про те і ні трішки не жалкував, неначе він побив якогось парубка в шинку. У Кайдаша в повітці лежало чимало деревні. Кайдаш прикупив трохи колодок, щоб поставить Карпові хату через сіни. Тільки почалася на дворі весна, він закопав слупи. Мотря посіяла на тому місці пшеницю. Пшениця зійшла, то був знак, що місце для хати було чисте.
Кайдаш із Карпом закидав стіни, вшив покрівлю, а Мотря валькувала стіни. Стара Кайдашиха не поклала своїми руками ні одного валька глини. Настало літо. Хату освятили. Карпо й Мотря перейшли у свою хату. Мотря вимазала хату чисто і тільки половину сіней, неначе мотузком одміряла. Вона мазала сіни та всеголосно співала. Коли б мені Господь поміг свекрухи діждати, заставила б стару суку халяндри скакати. Скачи, скачи, стара суко, хоч на одній ніжці, а щоб знала, як годити молодій невістці. А у батька свого горе в свекра погуляти. А у свекра гірше пекла, світе не видати. Мотря співала на злість свекрусі голосно на всі сіни. Двері були очинені. Кайдашиха зачинила двері з притиском, а Мотря ще голосніше гукала. Заставила б стару суку халяндри скакати. Карпо з Лавріном перенесли Мотрину скриню в нову хату. Мотря сіла на скрині й промовила: «Тепер я зовсім пані». Вона гордо сиділа на своїй скрині, як цар на престолі. «Як же, Карпе, тепер буде в нас із хазяйством? Чи тільки Мотря одділить свої горшки, чи ти думаєш одділитися з худобою та полем?» «Лучше, тату, зовсім одрізниться з худобою і полем», – сказав Карпо. «Гляди, щоб навпісля не жалкував. Ми робили в гурті однією худобою, а ти знаєш, що в гурті каша їсться, а гуща дітей не розгонить. І вже, тату, нас гуща давно розігнала. Як уже буде, так і буде. Одрізніть мене з худобою і з полем. Буду плакати на себе, а не на вас». «То ти і свій тік закладеш?» «То ти і свій тік закладеш. У нас ґрунт такий тісний». «Та вже де-небудь притулюся, хоч у куточку», – сказав Карпо. І батько мусив одділити синові хазяйство. Дав йому пару волів, воза, борону і мусив виділити частку поля. Мотря з того часу у своїй хаті ніби на світ народилась. У свекрушину хату вона ніколи і не заглядала. Раз перед зеленими святками Кайдаш послав Лавріна до млина. Лаврін запряг воли. Батько виніс із комори 2 мішки жита і поклав на віз. Мати дала Лаврінові торбину з харчу. «Їдь же, синку, до млина та не гайся. Тепер у млині не завізно. Млива там небагато, до вечора змелиш і додому вернешся». Син рушив з двору. Виїхав із села і поїхав понад Россю. Дорога йшла з гори та на гору, над самою Россю. Млин був під самим Богуславом. Лаврін звернув на малий шлях у глибоку долину і виїхав до річки. Молодий парубок сидів на возі і навіть не поганяв волів. Він задивився на річку, на зелені верби понад водою. Веселе сонце грало маревом над вербами, над водою, над камінням. Воли ліниво сунулись по дорозі. Лаврін дивився на річку і співав пісні. За Россю під високою скелею блищав на сонці новий гарний панський млин, весь обтесаний, обмальований, як цяцька, з покрівлею з дощок, з 2 вікнами, з білими стовпами і навіть з ганком. 4 коліс, неначе залюбки та за іграшки, крутились на ясному сонці і сипали бризгами на всі боки. Вода гула на лотоках, шуміла білою піною нижче від коліс, бризкала ніби туманом, в котрому неначе грали в хрещика маленькі веселки. Лаврін приїхав до млина, позносив з воза мішки, заїхав під верби, розпріг воли, поклав їм сіна, а сам ліг спати. Виспавшись добре в холодку, він скупався в росі, пополуднував і пішов у млин. Мірошник уже насипав борошном його мішки. На дворі починало вечоріти. Лаврін виніс на віз мішки і почав запрягати воли. Не встиг він закласти заноза в ярмо і ненароком кинув очима на Рось. За Россю, коло скелі на долині, вкритій зеленим житом, червоніла якась велика квітка. «Де та квітка взялася на долині, та ще така здорова?» – подумав Лаврін. Коли дивиться він,
та червона квітка ніби пливе межею поміж зеленими колосками. З-під квітки виринула з колосків голова з чорними кісьми і неначе поплила понад колосками. Лаврін углядів, що ту чорноволосу голову двічі обвивали жовтогарячі кісники, а за кісники були затикані цілі пучки червоного маку. Із жита ніби виплила молода дівчина із сапою в руках. Лаврін задивився на неї і покинув запрягать другого вола. Дівчина прийшла до росі, стала на плисковатому камені і почала мити ноги. Лаврін знехотя задивився на її чорні брови. Дівчина перейшла через греблю, ступила на місток на лотоках, сперлась на поринчата і задивилась не так на воду, як на свою вроду. До неї з води виглянуло її лице, свіже, як ягода, з чорними бровами. Дівчина милувалась собою та червоним намистом на шиї. Лаврін стояв під вербою недалечко від дівчини і дивився на неї. Сонце грало на червоному намисті на рум'яних щоках. Дівчина була невелика на зріст, але рівна, як струна, гнучка, як тополя, гарна, як червона калина, довгообраза, повновида, з тонким носиком. Щоки червоніли, як червонобокі яблучка, губи були повні та червоні, як калина. На чистому лобі були ніби намальовані веселі тонкі чорні брови, густі-пригусті, як шовк. Лаврін дивився на дівчину, як вона спустила на щоки довгі чорні вії, як вона потім повернулась боком, дивилась на воду, на скелі, як блищав її чистий рівний лоб. Ой, гарна ж дівчина, як рай, мов червона рожа, повита барвінком, подумав Лаврін, запрягаючи другого вола. Дівчина вирвала з верби гілку і кинула далеко на воду. Гілка сунулась по воді поволі, а далі ніби побігла на лотоки і шубовснула під колесо. Дівчина засміялась і блиснула всіма білими зубами проти сонця, ніби двома низками перлів. Вона кинула очима на Лавріна, задивилась на його і засоромилась. Потім знялася з місця, шугнула зозулею проз Лавріна, блиснула на його карими очима і повернула на шлях. Лаврін почутив, що вона ніби освітила всю його душу, освітила густу тінь під вербами, неначе сонцем, і побігла на горку зіркою. «І де ти, красо, вродилася?» – подумав Лаврін. «З твоїми шовковими бровами, коли б ти була зозулею в гаю, то я б тебе й там упіймав». Лаврін махнув батогом на воли і замість того, щоб їхати додому через греблю, повернув цабе на пригорок за дівчиною. Дорога од млина розходилась на 3 шляхи. Кругом було дуже густо сіл, і Лаврінові дуже схотілося знати, з якого села та дівчина. Дівчина пішла середнім шляхом. Лаврін повернув за нею. Він погнав воли і не міг одірвати очей від тонкого стану, загорнутого в горсет, від тонкої загорілої шиї. По обидва боки стояло високе жито, неначе 2 зелені стіни. Дівчина йшла попід самою зеленою стіною, висмикувала з жита сині волошки і затикала за вуха. Лаврін догнав її і порівнявся з нею. Вона глянула на його своїми темними очима, і йому здалося, що на житі блиснули 2 зірки. «Добрий вечір тобі, дівчино. Чи далеко звідсіль до села?» – спитав Лаврін. «До якого села тобі треба?» – спитала дівчина, і її голос рознісся, неначе в житті затуркотіла горлиця. «До того села, звідки ти сама», – сказав Лаврін. «Не питай, бо швидко старий будеш», – сказала дівчина й усміхнулась. Вона задивилась на Лавріна. Лаврін сидів на возі, спустивши ноги на вія, і махав батогом на воли. «Який гарний парубок, хоч і білявий, які в його веселі очі», – подумала дівчина, поглядаючи скоса на Лавріна. Вона пішла вперед. Лаврін погнав воли за нею. Йому хотілося, щоб вона йшла як можна тихіше, як можна довше, щоб надивитись на неї. «Чого це ти так хапаєшся?» – спитав Лаврін. «Щоб мати не лаяли», – отказала дівчина. «А де ж ти була?» «Панські буряки полола за Россю, а це йду додому», – сказала дівчина і вже сміливіше глянула на Лавріна. Вона пішла тихіше, розмовляючи з парубком.
Та скажи бо, дівчино, з якого ти села? Чи з Бієвець, чи з Дешок? З Бієвець, сказала дівчина, а тобі нащо? А хіба не можна спитати, як тебе звуть? Мелашка. Оце який цікавий. А як твого батька прозивають? Охрін Балаш. Може, хочеш знати, як і матір звуть? Спитала дівчина і засміялась. А ти сам Бієвський? Ні, я з Семигор. Мене звуть Лаврін Кайдашенко. А чого ж ти їдеш з борошном не в Семигори, а в Бієвці? Та це мене батько послав, сказав Лаврін, та й не доказав. Вузька дорога йшла нагору і прорізувала високе жито до самого лісу. На горі було видно лісок. Дорога ховалася в лісок і знову зараз спускалась дуже круто в глибокий вузький яр, зарослий густим лісом. Лаврін не поганяв волів. Він забув і про воли, і про мішки, і тільки дивився на Мелашку. В долині вже стояла під деревом густа тінь. Доріжка була така вузька, що зелене гілля вгорі сходилось докупи і закривало небо. Старі дуби і граби стояли в тіні стовпами, а на противній горі вверхи дерев ще горіли на червоному вечірньому сонці. Мелашка йшла стежкою і плуталась між високою смілкою та дзвониками. Її чорноволоса голова з маковим вінком здавалась квіткою між високою травою на окопі, між синіми дзвониками та червоною смілкою. Лаврін не зводив з дівчини очей. Її краса так засліпила йому очі, так разом заманила серце, що вона йому здавалась не дівчиною, а русалкою. Мелашка заспівала пісні. Пішов гул по лісі і розлився по долині срібною луною. «Нема в Семигорах ні однієї такої гарної дівчини», – подумав Лаврін. Він скочив з воза, кинув воли і пішов стежкою поруч з Мелашкою. Дівчина липнула на його своїми очима, мов блискавкою, почервоніла і спустила очі вниз. Густа тінь під зеленим гіллям розлила якісь чари. Мелашка здалась йому тепер вдвоє кращою. Червоний мак на голові зблід перед її красою. «Скажи мені, Мелашко, де ти живеш? Покажи мені хату твого батька». В Мелашки так закидалось серце, як птиця тріпається крилами в густому гіллі. «Наша хата край села в яру, на Западинцях», – сказала вона дуже тихо і зовсім спустила вії на щоки. Воли помалу плентались дорогою. Лаврін мовчав, і Мелашка мовчала. В лісі було тихо, як у хаті. Здавалось, ліс уже дрімав, засипав і тільки через сон дивився згори освіченими верхами на заходяче над Богуславом сонце. На високому дубі, над самими головами парубка й дівчини, протріпала крилами якась птиця. Вона злякала їх обох так, що вони аж кинулись. «Мелашко», – промовив Лаврін тихим голосом, – «як побачив я тебе над водою, то неначе з криниці погожої води напився». Мелашка засоромилась і дивилась у землю. Вона мовчала. Птиця на дереві затихла, і знову в лісі стало тихо, як у хаті. «Твоя краса, твої чорні брови, неначе моє здоров'я. Як глянув я на тебе, то неначе набрався здоров'я», – знов почав Лаврін. По дорозі проти їх ішла якась молодиця, спускаючись з гори. Лаврін замовк. Ліс кінчився на горі. За лісом починалось село, розкидане на горах та в глибоких ярах. Лаврін сів на віз, Мелашка одійшла на бік і пішла попід тином. Вони поминули церкву, знов спустились возвозом з крутої гори і повернули у вузький, як рукав, яр. Лаврін поїхав за нею. Яр крутився гадюкою на всі боки, хати були подекуди розкидані попід горами. «Оце наші Западинці, а ондечки біліє наша хата», – сказала Мелашка, показуючи на одну маленьку хатину під самою крутою горою в кінці вузької тісної долини. Хата була третя від кінця і стояла край вишневого садочка. Вона була мала, стара, аж похилилась набік. Коло хати стриміли хлівці та повітка. Було по всьому видно, що Балаш був чоловік убогий. «Мелашко, я прийду до тебе на вашу вулицю.
Чи прийти, чи не треба? Спитав Лаврін. Приходь, сказала Милашка. Але поспішай додому, бо тебе батько лаятиме. А може, ти вийдеш до млина надвечір під ту вербу, що я стояв волами? Однак завтра неділя, а я от прошусь у батька або прийду і батька не питаючись. Милашка йшла осторонь і мовчала. Вона думала, чи прийдеш, Милашко? Бо я прийду, хоч би мене й батько прив'язав. Прийду. Насилу почув Лаврін одне і тихе слово. Лаврін спинив воли і водив слідом за Милашкою очима, доки вона увійшла в свою хату. Тоді він повернув воли назад і поїхав додому. З Бієвець до Семигор була простіша дорога, але Лаврін поїхав назад тим самим шляхом, кудою йшла Милашка. Йому здавалось, ніби дівчина погубила за своїм слідом квітки та зорі. Лаврін приїхав додому аж опівночі. Батько напнув його мокрим рядном. «Чого це ти так довго барився, неначе їздив з мішками у Крим? Та там у млині так завізно, що трудно було дотовпитися. Мусив застоювати черги до самого вечора», – одбріхувався Лаврін. «А я думав, чи не поламав ти часом воза», – говорив сердитий батько. Милашка увійшла в свою убогу хатину і стовпом стала. Вона, доки йшла поруч із Лавріном, доти на неї неначе південне сонце світило, а як увійшла в хату, для неї неначе сонце впало з неба і одразу стала темна ніч. Мати загадувала їй роботу, робота випадала з рук. Вона пішла в садок, стала під вишнями, схиливши голову, і для неї все здавалося, що вона йде зеленим гаєм поруч із Лавріном і ніяк не перейде того гаю. От вона ніби сходить з гори, входить у темну долину, а з долини знов виходить нагору і знов поруч з Лавріном спускається в яр попід дубами. А Лаврін ніби дивиться на неї ясними веселими очима та все говорить, мов соловейко щебече. Тихій та смирній дівчині йшла на душу пісня. «Чи ти, дівко, сьогодні здуріла, чи на тебе наслано?» – крикнула мати. Милашка була з поетичною душею і з ласкавим серцем. Часом вона в своїй розмові не самохіть вкидала слова пісень. І зелений гай, і Лаврін, і його очі – все разом щезло. Милашка важко зітхнула і пішла в хату до роботи. Другого дня в неділю Лаврін не міг діждати вечора. Ніколи йому день не здавався таким довгим. Надвечір Лаврін накинув на плечі свитку, взяв у руки сопілку і пішов до млина. Йому здавалось, що його туди несуть крила. Цілу дорогу то сопілка його грала, то пісня ніби сама співалась. Лаврін прийшов до росі. За високою скелею перед ним розгорнулась долина з вербами, гребля, рось, млин над Россю. Вечірнє сонце, так як і вчора, обливало ясним промінням всю долину. Вода під колесами шуміла, Лаврін глянув на місток на лотоках, Милашки не було. Дивився під ту вербу, де він стояв з возом, і там її не було. Понад Россю, над самим берегом росли довгими рядками верби та лози. На одному камені під вербою сиділа Милашка. Лаврін оглядів її голову з вінком квіток. Сопілка сама защебетала, як перепілка. Милашка вгляділа Лавріна на греблі, встала з каменя і стала над водою, похиливши голову. Лаврін перейшов через греблю і насилу продерся через густі верби та лози, переплетені білими крученими паничами та ожиною. «Добрий вечір, Милашко», – тихо промовив Лаврін, взявши її за руку. «Доброго здоров'я», – обізвалась ще тихіше Милашка, і її очі стали повні сліз, як криниця води. «А я думала, що ти не прийдеш. Чого ти так забарився? Чи тебе мати не пускала, чи батько сварився? Сядьмо, Милашко, та поговоримо». Вони сіли на довгому, як стіл, камені. Сонце світило на їх із-за росі і пронизувало зелені верби, кущі високої осоки коло самого каменю в воді, високий кущ очерету із кудлатими китицями, що закривав їх од млина. «Чого ти, Милашко, така смутна? Брови твої чорні і лице біле. Де ж дівся рум'янець із твого лиця?»
Я цілу ніч не спала. Все ніби гуляла з тобою в зеленому гаю та квітки рвала. Все ніби дивилась на тебе, не надивилась, говорила з тобою, не наговорилась. Лаврін запитував Милашку про її батька, матір, за сестер та братів. Вона йому розказала, що її батько бідний, що мати її дуже любить і жалує, що в неї багато маленьких сестер та братів. Лаврін обняв її тонкий стан, і вона схилила йому на плече голову, заквітчену маком, настурцями та м'ятою. На Лаврінове лице похилились свіжі квітки маку та пахуча м'ята і прохолоджували його гарячу щоку, неначе холодна роса. Милашка розпитувала Лавріна про його батька, про село, за семигорських дівчат. А вода в росі тихо плинула, лотоки гули, неначе десь далеко в лісі. Тихо коливалась осока та латаття на водяній бистрині коло каменя, неначе дерево на тихому вітрі. Сонце сідало над Россю за Богуславським лісом. Жита ніби дрімали, а в молодих душах розгорювалась любов, як розгорюється сонце літнім ранком. Вже сонце зовсім зайшло, і на дворі стало сутеніти. Милашка встала. «Чи це ти підеш вже додому?» – спитав Лаврін. «Боюся опізнитися. Мені дорога додому через гай». «То я тебе проведу», – сказав Лаврін. І вони обоє знялися з каменя і пішли між житами нагору. Лаврін провів Милашку до села. Вже було видно хати, треба було прощатися. «Дівчино моя, краще від сонця. Не маю сили одірватися від тебе. Де збирається ваша вулиця? Іди додому, а з дому виходь на вулицю. Я там тебе ждатиму. Наша вулиця збирається недалеко від церкви, під вербами, коло криниці. А як ти вернешся додому вночі? Що тобі батько скаже?» «Вже про батька ти не питай. Те буде, що Бог дасть». Милашка пішла додому, а Лаврін пішов до криниці, де збиралася вулиця. На дворі смеркло, під вербами недалеко від криниці заворушились дівчата й хлопці. Лаврін стояв під вербою коло тину. Парубки вгледіли його, поздоровкалися з ним і зараз помітили, що Лаврін був їм незнайомий. «Що ти за людина?» – спитав Лавріна один парубок. «Ти, здається, не з нашого кутка. А чого це ти, вражий сину, ходиш до наших дівчат на нашу вулицю, нас не спитавшись?» Парубки обступили Лавріна навкруги. «Я не Біївський. Я прийшов у Біївці недавно і шукаю собі роботи», – обізвався Лаврін. «Ого, добрий робітник, роботи не знайшов, а на вулицю зараз дорогу знайшов», – крикнув другий парубок. «Коли хочеш із нами гуляти та до наших дівчат ходить, то став нам Могорича, а то ми тобі киями покажемо дорогу з нашої вулиці». Лаврін знав парубоцький звичай і повів усю парубочу ватагу у шинок. Він поставив їм Могорича і вже в згоді з ними вернувся на вулицю. Милашка незабаром вибігла на вулицю. Лаврін пізнав її і одрізнився з нею від челяді. Вони стали осторонь під вербою коло тину, із-за котрого виглядали широкі квітки соняшників. Лаврін прикрив Милащині плечі своєю свиткою і обняв її за стан. Зорі висипали на небі, село заснуло. Дівчата співали та жартували з хлопцями, а Милашка, як горлиця, горнулась до Лавріна. Вже й вулиця розбіглась. На небі зійшла зоря, а Лаврін все стояв з Милашкою і не мав сили одійти од неї. «Коли ж ти прийдеш до мене?» – спитала Милашка. «Я до тебе ладен щоночі ходити. Прощай, чорноброва, прощай, моє ясне сонечко. Десь ти, моя мила, з рожі та з барвінку звита, що додержала мене до самого світу», – сказав Лаврін. «Коли я твій голос коло двора почую, я зараз вилину до тебе», – сказала Милашка. «Як я тебе за себе візьму, чи будеш нудитися в Семигорах?» – спитав Лаврін. «Чого мені нудитися з тобою? Як ляжу спати, твоя тінь ніби в головах стоїть у мене. Я б прикрила твій слід листом, щоб його вітер не завіяв і піском не замів», – сказала Милашка. «А може, ти оце підеш за ту діброву та й занесеш навіки свою любу розмову?»
Не бійся, милашко, я тебе не покину. Післязавтра виходь на вулицю, я прийду, хоч маю пропасти. Прощай, моя мила, краща от золота, краща от сонця, сказав Лаврін і поцілував милашку, неначе впік її душу своїми гарячими устами. Лаврін прийшов додому вже світом і ліг спати в повітці. Вже всі повставали, а Лавріна не було видно. Вже сонце високо підбилось угору, батько знайшов Лавріна в повітці і не міг добудиться. «Десь Лаврін блукав цілу ніч», – сказав Кайдаш жінці. «Ходить коло роботи, мов п'яний, і походя спить». «На вулиці гуляв», – сказала Кайдашиха. Минув день, минула ніч, а на другу ніч Лаврін знов майнув у Біївці темної ночі при ясних зорях. Милашка знов до його вийшла, і знов він вернувся світом додому. Знов не виспався і так і знемігся, що без сорому пішов по обіді в клуню, ліг у засторонку на соломі і спав до самого вечора. «Занапастив себе парубок», – бідкався Кайдаш. «І де ти бродиш, де ти волочишся цілу ніч?» – питав Лавріна батько. «Там, де й ви волочились, як були парубком», – сказав Лаврін. Лаврін ходив у Біївці до Милашки через день і зовсім розледащів. Без Милашки йому став світ немилий. Йому стала немила мати, став немилий батько, стало погане село. Як тільки наставав вечір, як тільки висипали зорі на небі, його тягло в Біївці. Він не зводив очей з тих гір та лісів за Россю, де стояли Біївці. «А що, жінко, настають жнива, а з нашого Лавріна не буде ніякої роботи», – говорив Кайдаш до жінки. «Ходить по садку, неначе напившись отрути». «То про мене нехай жениться, треба ж його колись одружить. Але де його брати собі невістку в нашому селі, коли вже ось маємо одну сатану в хаті? У цих Семигорах усі дівки тепер мов чорти. То оженимо його будлі-де. Хіба нема більше сіл на світі», – сказав батько. Мати пішла в садок, де під яблунею лежав Лаврін. «Чого ти, сину, став такий смутний? Чи в тебе що болить? Чи ти щось на думці маєш?» Лаврін мовчав, тільки рукою махнув. Його очі дивилися в зелену гущавину з яблунь та черешень. «Я оце говорила з батьком за тебе. Батько хоче тебе оженити. Посилай, сину, старостів до Катрі Головківни. Катря дівка тиха й гарна, мов калина, процвітає». «Правда, що процвітає, як макуха під лавкою?» «Нема мені в Семигорах пари». «А до кого ж ти ходиш на вулицю?» «Та я, мамо, ходжу на вулицю аж у Біївці». «Аж у Біївці!» – крикнула мати й в долоні сплеснула. «В Біївці, мамо!» Там набачив я дівчину. Брови чорні, очі карі, любо подивиться, личко як калина, а як гляне, засміється, в мене серце в'яне. То про мене шли старостіві в Біївці. Чия ж вона дочка?» «Балашова, її звуть Милашкою». «Чи ти ж знаєш, що за люди ті балаші? Чи ти ж знаєш Милащині норови? Стережися, сину, щоб не взяв такої, як Карпо. Як з нею не оженюся, то в росі втоплюся», – сказав Лаврін і одвернув лице од матері. «Чи робоча ж вона? Чи має що за душею її батько?» «А чом же? Балаш, здається, людина з достатками, але я в його скриню не лазив». «То про мене посилай старостів і до Балашівни. А я з батьком поїду на розглядини та подивлюся і на твою милу, і на її батька-матір». Лаврін так і зробив, як йому раяла мати. Причепурився, взяв 2 старостів та й пішов у Біївці. Балаш не сподівався так рано старостів до своєї дочки. Милашка була дуже молода, наставали жнива. Милашка була потрібна в господі як робітниця. Балаш одказував старостам ні се, ні те. Милашка стояла коло печі і заливалась слізьми. Батько постеріг, чого Милашка так пізно верталася з вулиці, і згодився на заручини. Милашка втерла сльози рукавом
і подала старостам рушники. В неділю Кайдаш із Кайдашихою збирались їхати в Біївці на розглядини до Балаша. Лаврін, веселий та щасливий, запрягав воли. «Чи гарна ж, сину, хата в твоєї Милашки?» – питала мати в Лавріна. «Ого, ще й яка гарна! Здається, в цілому селі кращої нема», – говорив Лаврін. «Чи добрі ж хазяїни Балаші, чи мають худобу?» – питала мати. «Та там такі робочі люди, що в нас у Семигорах і нема таких», – хвалив Лаврін, бо йому й справді Балаші здавалися лучшими од усіх людей на світі. «У Біївцях мене знають. Я варила обід у попа, як він видавав заміж дочку. Я там у поповому дворі частувала всю громаду. О, і там, моє серденько, є добрі хазяїни. У нас і в Семигорах і справді таких нема», – говорила Кайдашиха. Кайдашиха наділа тонку сорочку, зав'язалась гарною новою хусткою з сторочками до самих плечей і понадівала всі хрести й дукачі, наділа нову юбку, нову білу свиту, ще й жовті чоботи взулась. «Треба гарненько убратись, мене знають усі біївці», – думала Кайдашиха і загадала Лаврінові намостити на возі високо сіна, ще й заслати килимом. Кайдашиха вгніздилася на увесь віз. Кайдаш сів спереду і поганяв воли. Лаврін ішов за возом. Кайдашиха проїхала коло шинку, де стояла купа чоловіків, гордовито підняла голову і добрий день людям не сказала. «Ого, наша пані економша вилізла трохи не під небо», – загомоніли чоловіки. «Видно, що їде на розглядини». Кайдашиха виставила навмисне на показ громаді жовті нові сап'янці. Сонце грало на чоботях, сап'янці жовтіли на всю вулицю. «Їй-богу», – підняла свиту зумисне вище колін та показує жовті сап'янці, – сміялись чоловіки. «Везе Кайдаш свою жінку, неначе на ярмарок на продаж». Кайдаші переїхали греблю, виїхали на гору і в'їхали в Біївці. Кайдашиха обтерла білою хусточкою сап'янці і гордовито дивилася навкруги. «Дивіться, мов добрі люди, яка панія їде до вас у гості». Чималі хати блищали між садками. Коло церкви стояла здорова хата з новими вікнами. «Чи не тут живе Балаш?» – спитала в сина Кайдашиха. «Ні, мамо, це дякова хата. Балаш живе трохи далі», – сказав Лаврін, показуючи вулицю, кудою треба було повертати. Віз повернув поза церквою. В одному садку біліла здорова хата з мальованими одвірками та дверима. «Мабуть, оце Балашова хата», – говорила Кайдашиха. «Ні, мамо, Балаш живе ген-ген на тому кутку в яру, на Западинцях». Вже вони минули село, хат було видно дуже мало. Дорога спускалася з крутої гори в глибокий яр. В яру подекуди біліли вбогі хати, неначе білі вівці. «Оце, мамо, і Западинці», – сказав Лаврін, і очі його весело заблищали. Кайдашиха насупилась. На Западинцях не видно було ні однієї хазяйської доброї хати. «Куди ж ти оце везеш нас? Здається, ми вже й село минули», – спитала мати. «Встаньте, мамо, з воза, бо тут гора дуже крута», – сказав син. Кайдашиха не встигла встати з воза, воли розбіглися з крутого, як піч, горба. Кайдаш скочив з вія, побіг за волами, спиняв їх, бив пужалном по мордах, але важкі воли не могли здержать воза. Віз пхав їх іззаду, а вони поперли з усієї сили на низ. Кайдашиха вхопилася за полудрабки і трусилась, як у пропасниці. Віз натрапив колесами на горб і перекинувся. Кайдашиха викотилася з воза, неначе м'яч. Сіно вкрило її зверху. Воли потягли воза по долині. «Прррр, сірий, моругий, бодай ти сказився!» – кричав Кайдаш і сам летів із гори з усієї сили. Не згірше волів, а воли басували, мов коні, задерши голови та тільки рогами крутили. «Оце завіз мене в Западинці, бодай вони пропали!» – кричала Кайдашиха на увесь яр. «Трохи в'язів не скрутила!» Кайдашиха вкачалася у сіно та в пил і тільки обтрушувалась. Сіно почіплялось до червоних торочок на голові, поналазило за комір, в пазуху, заплуталось в хрестах та в дукачах.
Пил набився їй у ніс, у вуха і навіть у рот. Вона розперезалась, витрушувала сіна з пазухи та пирхала, як кішка, що понюхала перцю. Полудрабок обшмульгав жовтий сап'янець і зробив смугу через усю халяву і передок. А бодай ці западинці були запались, ніж я мала в їх їхати, сказала Кайдашиха, витягаючи сіно з-за пазухи, висмикуючи його із голови. Оце заквітчалася сіном, як вівця реп'яхами. Оф, каторжне сіно коле в спину, хоч спідницю скидай. Та тут хоч спідницю скинь, та й по яру бігай. Ніхто не побачить, бо щось тут і хатний гурт видно, сказав Кайдаш. Лаврін помостив на віз сіно, заслав килимом. Кайдашиха зовсім очепурилась, сіла на віз та все лаяла западинці. Поїзд рушив далі. Яр закрутився на всі боки, хат було видно все менше та менше, хати були все бідніші. Та й крутяться ж каторжні западинці, аж голова в мене вже крутиться, гомоніла на возі Кайдашиха. Де ж хата твоєї Милашки? Спитала вона в Лавріна. Ото третя от кінця, сказав син. Високі, зовсім голі гори стояли по обидва боки, як стіни. Зверху було видно невеличку смужку синього неба, а в самому кінці було видно 3 убогі хатини. Оце завіз мене в якийсь улик. Це не западинці, а якийсь чортів мішок. Сюди тільки чортам збиратися битись навкулачки, а не господарям їздити. То це твої здорові хати, та тут, мабуть, живуть старці, а не хазяїни. Віз під'їхав під ворота. Балашова хата була мала й стара. Вона розсунулась, випнула задвіркову стіну і ніби присіла на відпочинок, неначе стара баба. На причілку хата була підперта 2 стовпами, обмазаними білою глиною. Маленькі віконця ледве блищали. Кайдашиха сіла на возі і не хотіла злазити. Вона зовсім розсердилась. Лаврін odчинив старі воріточка. Вони заторохтіли в його руках, неначе кістки сухих ребер. Кайдаш погнав воли у ворота. З хати вибігла суха собака, кудлата, як вівця, і зашавкотіла на гостей. З хати вибігло 5 невеличких дітей, а за ними вийшла з хати Балашиха в товстій сорочці, в убогій старій хустці на голові. Кайдаш і Лаврін поздоровкалися з Балашихою. З-за Балашихи з сіней виглянула Милашка, мов квітка блиснула чорними очима, пахнула рум'яним лицем і знов сховалась у хату. У Лавріна зомліло серце. «Просимо якнайласкавіше до хати», – промовила Балашиха й поклонилась Кайдашисі. Кайдашиха була сердита на западниці, аж сопла. Вона простягла із полудрабка жовті чоботи і показала їх Балашисі до самих колін. Із сіней вийшов Балаш. Ще молодий чоловік привітався до гостей, кланявся сватам і просив їх у хату. Кайдашиха нахилила в низьких дверях голову, і для неї здалося, що вона влазить в якусь скриню, в дірочку. Хатні двері були ще нижчі. Кайдашиха нагнулась і тільки що хотіла гордо піднять голову, та з усієї сили лузь тім'ям об двірок. Кайдашиха почутила, що в неї на тім'ї вискочила Гуля. Вона вхопилась за тім'я. Гуля заболіла так, неначе хто сунув у тім'я розпеченим залізом. У Кайдашихи виступили сльози на очах, защеміло коло серця, але вона мусила мовчати й терпіти. «Ой, крикну», – думала Кайдашиха, – «ой, не видержу, ой, заохаю, оце сором, ой, вилаю батька матері Лавріна і цих поганих балашів», – думала вона і мусила зуби зціпить, щоб вдержать язика. Малі діти зареготались. Кайдашиха мовчки кляла в батька в матері, бієвці й Балашову хату. Вона полапала рукою тім'я, високий очіпок поламався й увігнувся. Кайдашиха стала шута, як безрога корова. Балашиха попросила Кайдашиху за стіл. Кайдашиха глянула на убогу сім'ю, на убогу хату і не церемонилась. Вона просто полізла за стіл і сіла на покуті, запишавшись та втираючи губи хусточкою. Хата була дуже низька. Маленькі віконця були ніби сліпі.
Через старі шибки, вкриті зеленими та червоними плямами, не видно було навіть неба. Стара лежанка з каміння неначе просіла і роз'їхалась. Каміння повипиналося з неї, неначе сухі ребра в худої шкапи. На полу в кутку стояла невеличка скриня. Стеля увігнулась, а серед хати стояв тонкий побілений стовп, він підпирав сволок. Кайдашиха гордим оком окинула хату і обернула голову до образів. Її червона, високо зав'язана хустка на голові придавила коліна святій Варварі на чималому образі. Вона отсунулась від образа і сіла проти вікна. Малі діти поставали серед хати і повитріщали на Кайдашиху оченята. Коло дітей терлась кішка, обстрижена від голови до самого хвоста. Кайдашиха глянула на дітей, глянула на чорнобриве мелащине лице і трохи пом'якшала. Вона любила дітей. Чом ти, Лавріне, не сказав, що в моїх сватів є маленькі діти? Ото який же ти! Я була б вам, діточки, привезла гостинця. У мене ж є й горішки, й мед, і мак. Була б спекла маківників. Ото, Боже мій, бідкалась Кайдашиха. Діти пороззявляли роти. Горішки й маківники залоскотали їх у ротиках. Вони дивились на багату тітку і все ждали, що з-під поли от-от посиплються горішки, а з-за пазухи повискакують маківники. Ти, Боже мій, не взяла дітям нічогісінько. Нате ж вам хоч по шажку. Кайдашиха витягла з-за пазухи хусточку, розв'язала вузол і роздала по шагу. Діти дивились на шаги і не знали, що з ними робить. «Чи може, мамо, їсти дзеню?» – спитала маленька дівчинка і полизала язиком свою дзеню. «Не бери серце в рот, пхе», – сказала Кайдашиха. «Кака, дзеня, якби маківників», – сказав хлопчик. «Мамо, хочу маківників», – зарепетувала дівчинка. «Які в тітки жовті ноги, неначе в нашої зозулястої курки», – сказав голосно, але ніби про себе старший хлопчик. «Хто ви дав так говорити? Ось я тобі дам. Ідіть собі гулять на двір», – сказала Балашиха і випровадила дітей з хати. Балаш із Кайдашем посідали кінець стола і почали розмовляти за жито та пшеницю, за сіно та за ярину. Балашиха послала найстаршого хлопця в шинок по горілку. «О, це, Боже мій, гарні гості, та не знаю, чим вас і вітати. Тепер Петрівка, такий важкий час», – бідкалась Балашиха. «Але ж, мамо, я принесла з лісу глечик суниць», – вхопилась Милашка. «Зварім на полудень вареники з суниць та з полуниць». «Отже ти, дочко, добре радиш», – сказала Балашиха. «Побіжи, вибери свіжих огірочків та заходжуйся вже коло вареників, а ми з свахою трошки побалакаємо». Милашка завешталась по хаті, зняла з кілків ночви, винесла в сіни і пішла в хижку за борошном. Кайдашиха не зводила з неї очей. Милашка була молоденька, невеличка на зріст, але проворна, жвава. «Ну, невелика поміч буде мені з такої невістки. Для неї ще б тільки на припічку кашу їсти», – подумала Кайдашиха. Хлопець приніс кварту горілки. Балашиха накраїла хліба, Балаш почастував гостей горілкою. Кайдаш вихилив чарку до дна, а Кайдашиха по своєму звичаю тільки губи вмочила і втерлась хусточкою. Вона взяла скипку хліба, щоб закусить. Хліб був чорний, як земля, гливкий та несмачний. Кайдашиха через силу проковтнула шматочок. Хліб давив їй у горлі. Чи ці люди вбогі, чи Балашиха зовсім не хазяйка? Довго прийдеться мені вчити цю Милашку, думала Кайдашиха і важко зітхнула. Коли б хоч не була така сатана, як Мотря. І в Мотрі непоганші брови, а за тими бровами ціла купа лиха. «Погана у вас у бієвцях горілка, неначе сироватка з перцем», – сказав Кайдаш, згадуючи ту чудову запіканку з червоним перцем, що він пив на розглядинах в Довбиша. «Погана, бо Іродів шинкар розводить водою», – промовив Балаш, – «бодай йому смерть така, як оця горілка». «Так тільки смердить горілкою», – сказав Кайдаш. Хазяїн почастував Кайдашиху. Кайдашиха багато приказувала, а мало випила. «Ну, та й горда моя сваха, тільки полоще губи в чарці», – подумала Балашиха. Поки старі балакали та пили, Милашка затопила в печі і поліпила вареники.
Кайдашиха не зводила з неї очей та все скоса поглядала на чорні, неначе житні вареники на ситі. Незабаром і вареники поспіли. Балашиха отцідила їх на друшляк і подала на стіл. «Вибачте, на цей раз будьте ласкаві, до вареників нема меду», – сказала хазяйка. «Та обійдемось, моє серденько, й без меду. Чи це житні, чи пшеничні вареники?» – спитала Кайдашиха. «Та це в нас така пшениця вродила», – сказала хазяйка. «Не пшениця, а якась мішаниця з житом». Кайдашиха полизала вареники, виїла полуниці, а тісто покинула на полумисок. Полуднуючи, свахи зговорились, щоби зараз, після Петра, в першу неділю справити весілля. Лаврін пішов з Милашкою в садок і не міг з нею наговоритися. «Якби батько не віддав мене за тебе, то я б сама собі смерть заподіяла», – говорила Милашка до Лавріна. «Чи не буде, Милашко, тобі скучно за бієвцями?» – спитав Лаврін. «Там мені буде веселенько, де ти будеш зо мною, моє серденько», – сказала Милашка. Балашиха вийшла і покликала Лавріна й Милашку полуднувать. Балаш почастував їх із своїх рук і налив чарку Кайдашисі. Кайдашиха взяла чарку в руки і хоч була сердита, але таки не вдержалась і розпустила на всю хату мед своїм язиком. «Будь же, дочко, здорова, як риба, гожа, як рожа, весела, як весна, робоча, як бджола, а багата, як свята земля. Дай тобі, Боже, спішно робити, щоб твої думки були повні, як криниця водою, щоб твоя річ була тиха та багата, як нива колосом. Дай вам, Боже, із роси, і з води. Нехай ваше життя буде між солодкими медами, між пахучими квітками». Кайдашиха таки випила чарку, хоч і скривилась, як середа на п'ятницю. Милащина краса таки розв'язала їй язик і витягла з його меду цілий улик. Кайдаші надвечір розпрощались із новими сватами і поїхали додому. «Горді наші свати, нема що сказати», – казала Балашиха. «Не знаю, чи добре тобі, дочко, буде в цієї чепуристої свекрухи», – промовила вона до Милашки. Нешвидкою ступою потяглися Кайдашеві воли вздовж западинців. Кайдашиха сиділа високо на возі і вже поховала свої жовті сап'янці, прикривши їх свитою. Лаврін ішов осторонь коло воза. «Ой, поганяй швидше воли!» – крикнула Кайдашиха на чоловіка. «Коли б завидно вилізти з цього каторжного вулика. Буду пам'ятати, коли їздила на ці западинці. Не заманите мене сюди й калачем. Поробили двері, нічого сказати. Трохи собі голови не знесла, а на очіпку так зробила справді западинці. Зате ж, мамо, у вас на голові, мабуть, набігли цілі Семигори. Чи велика, мамо, моргуля на голові?» – спитав насмішкувато Лаврін. «Моргуля, твоя теща правдива моргуля, хліба не вміє доброго спекти. Набралася лиха, поки вивчила багачку Мотрю, а за цією невісткою наберуся 3 копи лиха ще й зверхом. Мотря пригнала в двір стрижену ягницю, а твоя Милашка, мабуть, прижене оту стрижену кішку». Кайдашиха лаялася та все подивлялася на бік, чи часом не вгледить де знайомих людей. Їй здавалося, що проти неї назустріч вийде вся біївська громада з головою на чолі. «Поганяй, бо швидше! Може, забіжу на часок до попаді, та хоч пополудною гаразд, та досхочу нап'юся наливки. А я в тутешній попаді, як у себе вдома». Воли виїхали на гору. Коло попового двору Кайдашиха встала і пішла у двір. «Та не боріться, мамо, не залежуйтесь довго на пухових подушках», – гукнув матері вслід Лаврін. «Гляди лиш, побачимо, яких пухових подушок навезе твоя Милашка», – обізвалась Кайдашиха, обтираючи хусткою чоботи. «Хоч між дровами, аби з чорними бровами», – сказав Лаврін. «Хоч під лавкою, аби з гарною панянкою. Побачиш, краси на тарільці не краяти, чорними бровами не нап'єшся й не наїсися», – сказала Кайдашиха і пішла у двір. І на чортового батька їй здались ті попаді. Хочеться ж дражнити попових собак, бубонів собі підніс Кайдаш. Вже сонце зайшло, вже на дворі смеркалось,
а Кайдашиха сиділа та щебетала в попаді. Воли стояли, похиливши голови, Лаврін сперся на тин і думу думав. Кайдаш заснув, простягнувшись на возі. Забрехали собаки в дворі. Кайдашиха вийшла з хати весела, неначе прийшла з церкви. От хто мене вітав! Не так, як Балашиха. Господи, не знали, де й посадити мене. Частували мене матушка і чаєм, і горілкою, і наливкою. Хвалилась Кайдашиха і тим трохи примирилась з западинцями. Через тиждень Лаврін повінчався з Милашкою і привіз її у батькову хату. Тиждень прожила Милашка у свекровій хаті, як у раю. Після вбогої батькової хати вона ніби увійшла в панські покої. Кайдашева хата була просторна, із чималими ясними вікнами, з новими образами, з великими вишиваними рушниками на стінах та на образах. І зелений садок, і маленька пасіка в саду під горою, і криниця під грушею, і левада, і зелена діброва на горах, і розмова з Лавріном за пасікою. Все ніби заквітчало свекрову хату квітками і залило пахощами. Тиждень минув, як 1 година. Милашка ніби не бачила, як п'яний свекор лаявся з свекрухою, ніби не чула, як свекруха обсипала її неласкавими словами. Кайдашиха привітала старшу невістку перше солодкими медовими словами, а потім уже дала їй покуштувати полину. З Милашкою вона обійшлась інакше. Вона одразу почастувала її полином, не злюбила Милащиних батьків і як тільки бралась за тім'я, то згадувала западинці і свої розглядини в Балашів. Милашка була молода, незугарна до важкої роботи, а Кайдашисі дуже бажалось на старість полежати та відпочить. Тільки тиждень після весілля Кайдашиха змовчувала та скоса поглядала на Милашку, показуючи їй роботу. На другий тиждень вона вже лаяла невістку і глузувала з неї. Одного дня, ще вдосвіта, Кайдашиха збудила Милашку і загадала їй місить діжу, а сама поралася коло печі. Милашка влізла руками в діжу і ніяк не могла вимішати тіста із самого дна. Діжа була здорова, а вона сама була невеличка на зріст і не могла дістати руками до дна. «Лавріне, підстав своїй жінці під ноги стільчика. Бач, не дістане руками й до половини діжі». Лаврін узяв маленького стільчика і підставив Милашці під ноги. Милашка вилізла на стільчик і, запнувшись білою фантиною, неначе боролась із здоровенною діжею, тикаючи в тісто маленькими кулачками та тонкими руками. Лаврін не зводив очей з Милашки і милувався, як вона проворно орудувала руками, як стільчик хитався під ногами. В неї на лобі виступив піт. «Лавріне, втри жінці піт із лоба, а то ще в діжу покапає», – знов сказала сердито Кайдашиха. Лаврін обтер своїм рукавом гарячого Милащиного лоба. Милашка, як дитина, глянула на його темними очима й усміхнулась. Свекрушин докір полетів проз її вуха і не зачепив душі. «Лавріне!» – знов гукнула Кайдашиха. «Утри лиш носа своїй жінці! Он, бач, дядьки з носа виглядають!» – вже кепкувала свекруха, дивлячись на дитячі Милащині руки. Милашка усміхнулась, але якось жалібно глянула на Лавріна. Вона неначе не дочула свекрушиного слова, хоч розкуштувала полин. Лаврін мовчав і тільки глянув на матір. В хату увійшов Кайдаш. Він виголодався за роботою і почав гримати, що Кайдашиха опізнилась із хлібом. «Опізнилась! Чом пак не опізнитись, коли понабирала в хату невісток із западинців, коли з довбишами не могла увинутись, а з балашами й поготів. Он баблається з діжею від самого ранку, неначе дитина пічки копає». Кайдашиха заглянула в діжу. Тісто було зовсім не вимішане. На йому було видно бульбашки, неначе горіхи. «Геть! Вилазь із діжі, бо сьогодні не будемо й обідать!» – крикнула Кайдашиха на Милашку. Милашка витягла з діжі руки в тісті, скочила з стільчика і стала серед хати. В неї на лобі блищали здорові краплі поту. Кайдашиха помила по лікті руки і кинулася з злістю на діжу, як на свого ворога. Тісто в діжі аж запищало і неначе заплямкало губами під її руками. Милашка знала, що не вгодила свекрусі,
і стояла ні в сих, ні в тих серед хати та дивилась на замазані руки. «Чого ти стоїш, ніби сьогодні привезена? Он зосталось тіста на руках на цілий хліб. Пообшкрібай ножем тісто та вдіжуй, порайся коло печі». Милашка зітхала. Вона почутила, що рідна мати і б'є, та не болить, а свекруха словами б'є гірше кулаками. Милашка мила руки, але руки в тісті не швидко обмивались. «Чо ти там баблаєшся? Мий хутче й руки, бо прийде батько вдруге до хати, то він нам поб'є спину!» Вже крикнула Кайдашиха на Милашку. Милашка затріпала рученятами, неначе пташка, крилами. І ще гаразд не обмила тіста на руках, обтерла їх сяк-так рушником і кинулась вимішувати лемішку. Вона сіла долі, поставила в колінах горщик, обвернутий ганчіркою, і, хапаючись, так повернула кописткою в горшку, що вона зав'язла в густій лемішці, хруснула і переломилась. «Ой, Боже мій, з цим недбайлом!» – крикнула Кайдашиха, глянувши на Милашку. «Тепер про мене стромляй руку в лемішку та й мішай!» В Милашки затрусились руки. Вона вхопила ложку і почала вимішувати лемішку ложкою. «Мати твоя, мабуть, вимішувала лемішку ложкою, та й тебе навчила!» – крикнула з злістю Кайдашиха. Милашку здавило в горлі. Вона заплакала. Тільки що Кайдашиха виплескала хліб, а Милашка посаджала, посипаючи лопату межесіткою, голодний Кайдаш знов увійшов у хату і почав лаяти й жінку, й невістку. «Якого ви недовірка вдвох робите, що у вас і досі обід не готовий?» – крикнув Кайдаш на всю хату. «Піди, Милашко, до Мотрі та позич хліба на обід». Тільки що Милашка ступила на поріг, Кайдашиха крикнула так, наче на неї хто линув кип'ятком. «Не йди до Мотрі позичать хліба, бо ноги рогачем поперебиваю. В неї снігу зимою не дістанеш». В Карповій противній хаті двері були odчинені. Мотря почула ці слова. «Як тільки котра з вас ступить на мій поріг, то я вам обом поперебиваю ноги цією кочергою», – крикнула Мотря з свого порога і показала кочергу. «Сплять до обіду, та ще й мене судять. Судіть уже вашу Милашку, а мене не зачіпайте». Мотря причинила свої двері, аж горище загуло. Милашка побігла до сусіди позичать хліба на обід. Милашка позичила хліба і верталась через свій садок. Вона вгляділа в садку Лавріна. «Зобижає тебе, моє серце, мати», – сказав Лаврін і неначе закрасив материну лайку своїми ласкавими словами. «Дарма, що мати лає, аби ти мене тішив своїми очима», – сказала Милашка, глянувши Лаврінові в самі сині очі. Ішла вона за хлібом, садок неначе пов'яв для неї і листя пожовкло. А як верталась назад, глянула милому у вічі, і для неї знов ніби садок розвивався і зазеленів, і сонце весело на йому заграло. І знову в Кайдашевій хаті почалась колотнеча. Кайдашиха почала сваритися і стала дуже лайлива та опришкувата. Вона нападалась на Милашку сливи кожного дня, точила її, як вода, камінь. Мотря не любила Милашки і все чогось підкопувалась під неї, мов річка під крутий берег. Милашка жила з Кайдашихою в одній хаті, а через Кайдашиху Мотря була недобра і до Милашки. Настали жнива. Кайдашиха запрягла Милашку до роботи, як у віз. Милашка вже нудилася за бієвцями, за батьком, за своєю доброю матір'ю. Вона просилась у свекрухи в гості до батька. Свекруха її не пускала. Кожної неділі просилась Милашка в гості, і кожної неділі Кайдашиха знаходила для неї роботу. Дівчина зажурилась. «Чого ти, Милашко, журишся, аж з лиця спала?» – питав у неї чоловік. «Скучила за матір'ю. Вже й жнива минають, а я ні разу не була в матінки в гостях. Цієї ночі мені снилось, що я стала зозулею та й полетіла в Бієвці. Прилітаю в батьків садок та й сіла на вишні. Батько неначе виходить в садок та й просять мене до хати. Я влітаю в хату, дивлюся, а мати лежить на лаві мертва, заверчена наміткою, укрита чорним сукном, згорнула руки на грудях і жалібно дивиться на мене. Коли мати не пускає, то я попрошу батька. Вижнемо Ярину, то, може, й поїдемо в гості. Просила Лавріне батька, бо я з нудьги не знаю, де й дітись. Шумить діброва на горі, та тільки жалю мені завдає. Щовечора дивлюсь на Заросянські гори, щовечора пориває мою душу.
Якби я мала крила, я б, здається, зараз одвідала свою неньку. Така нудьга мене бере, що, здається, якби я зозулею летіла, то ліси б посушила своєю нудьгою, крилами садки поламала б, степи попалила б своїми сухотами і зелені луги сльозами залила. Молода молодиця залилась сльозами, як мала дитина. Лаврінові стало жаль молодої жінки. Він пригорнув її до себе і вговарював ласкавими словами. «Здається мені, що до моєї матінки і дорога тереном та колючою ожиною заросла», – сказала Милашка. Лаврін таки впросив батька, а батько почав вговорять Кайдашиху. Кайдашиха пустила невістку до родини, а сама таки не поїхала. Навіть попадині пухові подушки та наливка не заманили її на западинці. Кайдашиха вговоряла поїхать до сватів Кайдаша. Кайдаш не схотів, бо в Бієвцях була недобра горілка. «Візьми ж, Милашко, паляницю батькові, а дітям я передам гостинця. Ось бач, яка паляниця. На западинцях, мабуть, і не бачили таких паляниць, не тільки що не їли», – сказала Кайдашиха, подаючи Милашці пухку паляницю. Милашка взяла паляницю в руки, паляниця через свекрушин докір стала для неї важка, як камінь. Лаврін пішов з Милашкою в Бієвці. Тільки що Милашка ступила на батьків поріг та й залилась дрібними сльозами, впавши матері на груди. «Я думала, дочко, що ти вже од нас отцуралась. Ждала я тебе в гості, у вікна виглядала, та вже й перестала. Не пускав нас батько, не пускала й мати», – сказав Лаврін. «В жнива було дуже багато роботи». «Чого ж це ти, дочко, так розплакалась? Мабуть, дуже нудилась за Бієвцями та за нами», – говорила мати. «Привикай, серце, до чужого села та до нової рідні. Адже ж люди якось звикають. Недурно ж кажуть, дівка як верба, де посади, там прийметься». «Не так легко, мамо, прийнятись», – говорила Милашка, коли посадили ніби на гарячому піску. Мати задумалась. Вона догадалась, який то був гарячий пісок. «В нас була, як рожа цвіла, а тепер така стала, як квітка в'яла», – сказала Балашиха словами пісні, роздивляючись на свою дочку. «Чого ти, дочко, зблідла, наче пилом припала, і голос твій став такий тихий та смутний?» «Нема мені от чого цвісти. Якби не Лаврін, то я б, здається, ладна й до вас вернутись». «Не можна, дочко, зав'язала голівоньку, не розв'яжеш до віку», – сказала Балашиха, осміхаючись через сльози. Матері все здавалось, що Милашка нудиться за Бієвцями, що вона ще дуже молода і жалкує за дівоцькою красою та за чорною косою. Вона не думала, що Милашці було важко в свекрухи. «Звикай, серце. Як я вийшла заміж за твого батька, то і я плакала, а далі звикла. Така вже жіноча доля». Милашка обцілувала маленьких братів і сестер, розв'язала хустку з гостинцями. Діти вкрили хустку, як мухи мед, а в тій хустці було всякого добра, і горіхи з насінням, і груші, і яблука, ще й медяники. Діти аж плескали в долоні та щебетали на всю хату. Балашиха застелила стіл скатертю, поставила пляшку з горілкою, Балаш частував зятя, а Милашка з матір'ю пішла в садок, жалілась на свекруху й свекра, виплакала усі сльози, що зібрались за всі жнива, і полила ними материн садок. Мати стояла під вишнею та й собі плакала. «Я тижня не пробула в свекрухи і вже сльозами облилася», – говорила Милашка. «Якби Лаврін не оступався за мною, то вони б мене з'їли. А збоку через сіни живе Карпова Мотря, наче люта змія. Не сприяє мене через свекруху. Заскубуть, заклюють вони мене, мамо, як лихі шуліки голубку». «То ти, дочко, не потурай свекрусі. Адже Мотря не мовчить, то й ти не мовчи. Коли, мамо, кругом мене все чужі люди, чужий рід, чуже село. Я одна, як билина в полі, а вони всі на мене, як вітер на билину». Поплакала Милашка з матір'ю в садку, увійшла в хату,
Сіла за стіл полуднувать і не полуднувала. Якби мені перекликать сюди Лавріна, я б навіки зосталась у матері, думала Милашка, поглядаючи на убогу хатину. Милашка посиділа в батьків до вечора, пішла до сусід, побачилась з сусідами, наговорилась і вже смерком розпрощалась із ріднею. Перейшла вона двір до воріт і стежку облила слізьми. Ішла вона долиною та все оглядалась назад, на батькову хату. Вийшла на гору і ще раз подивилась на вишневий садочок. «Прощай, мій спокою, мій віночку, вишневий батьків садочку», подумала Милашка і пішла селом додому з Лавріном. Уже вночі пізненько вони прийшли додому. «Потривай же, Мотре, замітала я сіни, виносила із своєї твоє сміття, а завтра не винесу», думала Милашка, згадуючи напутіння своєї матері. «Нехай вже лає мати, а то й вона кричить». Другого дня Милашка вимила свою хату і половину сіней, неначе мотузком одміряла. «Як вимила рівненько? Чи не поясом міряла сіни?» – питала Мотря в Милашки. «А хоч би й поясом. То тобі до того що? Не буду мести твоєї половини сіней та виносить твого сміття», – сказала Милашка. «А хіба ж ти не міряла сіней мотузком, як мазала діл та стіни?» – обізвалась Кайдашиха. «Міряєте ви, бодай уже міряла вас лиха година». От того часу Милашка знайшла собі ще одного ворога. Мотря не давала їй перейти сіни. Вона була сердита на Милашку за те прокляте сміття. От того часу в хаті гризла Милашку свекруха, в сінях і на дворі стерегла її Мотря. Настала зима. Настав важкий час для Милашки. Кайдашиха напосілась на неї, як лиха доля. Сама спала досхочу, робила легку роботу, а всю важку роботу скидала на Милашку, наче на свою наймичку. Молода Милашка, вкинута в чуже село, між чужі люди, не сміла нічого говорити проти свекрухи і мовчки робила все, що загадувала вона. Була тільки тоді щаслива, як отпрошувалася в гості до батька, та й те траплялось дуже рідко. Старий Кайдаш пив у шинку, приходив п'яний додому і зганяв злість більше на невістці, ніж на своїй жінці. Мотря не пропускала Милашки через сіни і зачіпала її ущіпливими словами. Лаврін уступався за нею, та й годі сказав. Настав страсний тиждень. У великий понеділок до Кайдашів зайшла баба Палажка Солов'їха. Вона була дуже богомільна і щороку їла Пасху в Києві в лаврі. І тепер вона збиралася в Київ, але самій іти до Києва було невесело, а ще до того вона трохи боялась сама виряджатись далеку дорогу. В неї була думка підмовить самого Кайдаша, бо з чоловіком в дорозі все-таки бабі безпечніше. «Помагай бій вам! Поздоровляю вас із великим понеділком», – промовила Палашка. «Спасибі, будь і ти здорова», – отказала Кайдашиха. «Сідай, Палашко, в нашій хаті». Палашка сіла на лаві і скорчилася в три погибелі. Вона за Великий піст так спостилась, що в неї тільки очі блищали. «Чи підеш, Палашко, й цього року до Києва?» – спитала Кайдашиха. «Як Господь поможе та сподобить, то чом би й не піти? З'їла я 20 пасок у Києві, то, може, Бог поможе з'їсти й 21. Стара головчиха зохотилась йти зо мною. Та, може, хто із вас піде з нами? Бо як з хати піде їсти Пасху в Київ хоч одна людина, то Бог благословить усю сім'ю і на хліб буде поліття. А як хто їстиме щороку в Києві Пасху, та ще й умре на Великоднім тижні, той піде просто в рай, бо на Великоднім тижні царських врат не зачиняють і в церкві, і в раю. Душа через царські врата так і полетить просто в рай. А хто постить 20 п'ятниць на рік, той не піде просто в рай? Чи не чула, Палашко, чого про те на печерах або в лаврі?» – спитав Кайдаш. «Ні», – сказала з повагом Палашка. «Хто постить у тій п'ятниці та носить при собі сон Богородиці,
той не буде у воді потопати, в огні горіти, од наглої смерті помирати, а в рай просто не піде. А хто піде в Єрусалим, або щороку в Києві в лаврі Пасху їстиме, або вмре на самий Великдень, той спасеться, того душу янголи понесуть просто до Бога. Милашка слухала, і в неї робота випала з рук. Треба у Києві на Великому тижні висповідатись, у чистий четвер одговіться, треба молебень на печерах найнять, на часточку дать, на святі мощі по шагу покласти, то тоді Господі помилує нас, навчала баба Палашка, піднявши вгору палець. А хто купить мира од мироточивих голів або оливи од лампад над святою Варварою, та буде мазать очі та лоб, в того ніколи не болітимуть очі й голова. Я знаю в Києві всі мощі, всі церкви. Оце як хожу по печерах та по церквах, то за мною йде слідом сотня або й друга людей, а я всім розказую, в якій церкві які мощі, показую, де лежить пір'я архангела Гавриїла в Панянському монастирі, де стоїть молоко Богородиці, де святий Миколай притиснув до стіни своїм образом злодія, як той хотів обікрасти церкву. «Невже притиснув?» – спитала Милашка, розплющивши широко очі. «А вже ж притиснув, і ще й рукою вхопив та й держав, доки ченці з усього Києва не посходились. А од образа пішов світ на всю церкву, неначе од сонця. Ченці думали, що у церкві пожежа, та й позбігались. Коли глянуть на те чудо, та мерщій на себе ризи, та зараз вдарили в дзвони, та позабирали в руки свічки, та давай перед Миколаєм править та молитись, тоді образ і пустив злодія. А той злодій зараз постригся в ченці та й став святим». В хаті всі слухали Палащину розмову. Молодиці позгортували руки та важко зітхали, приказуючи: «Ой, Боже наш, Боже наш!» А я оце як прийду до того Миколая, та як почну розказувати, то мене люди обступлять та й слухають, та аж шапки поздіймають та хрестяться. Я знаю, і де гроші коло образів класти, і де гроші черницям та ченцям просто в руки давати. А за мною люди так і валять валкою. А я ж їх вожу од воєнного Миколая до десятинного, од десятинного Миколая до доброго, од доброго Миколая до малого, а далі од мокрого Миколая, а потім до притиского Миколая. «Ой, пустіть мене, мамо, в Київ з бабою», – просилась Милашка. «Я і зросла, а в Києві не була. Мене й Господь не помилує на тому світі». А церкви там усе з золотими верхами. У печерах лежить 12 братів, що будували Лаврську дзвіницю. Кажуть, що як будували, то вона вся входила в землю, а однієї ночі вийшла уся з землі. От того часу усі брати постриглися в ченці. Господи, скільки я переводила людей на самий верх дзвіниці до великих дзвонів. «Ой, пустіть мене, матінко, здається, вмру, як не піду в Київ. А чи то правда, що там є такий лев, що з рота вода тече?» «А вже ж є! А на левові сидить святий Самсон та щелепи йому роздирає. Як піймав його на Подолі коло Дніпра, як роздер щелепи, та й сам каменем став, і лев каменем став, а в лева з рота вода потекла. Та якого там дива нема, якби розказувати за все, то не те щодня було б мало, тижня мало», – говорила Палашка і підвела очі до образів, підняла обидві руки вгору, ще й пальці розчепірила. «Там, на Андріївській горі під престолом, є джерело, а в джерело щороку забивають віз вовни.
Як тільки покажеться зверху роса, то зараз знов запихають туди віз вовни, бо якби полилася з того джерела вода, то увесь світ залила б. Я сама чула, як янголи бовтають воду під престолом. «Ой, Господи, помилуй нас грішних», – сказала Палашка і зітхнула на всю хату. Старий Кайдаш сидів, похиливши голову, а Милашка плакала. «Піду я з бабою до Києва, та от говіюся в лаврі. Як не пустите мене, то я, здається, вмру», – сказала Милашка. «А вже ж, Марусе, пусти невістку, бо як не пустиш, то буде тобі великий гріх від Бога», – навчала Палашка, тикаючи пальцем на образи. «Та коли ж на Великому тижні багато роботи», – обізвалась Кайдашиха. «Я, мамо, ладна день і ніч не спати. Пороблю вам усю роботу та й піду», – просилась Милашка, втираючи сльози. «Та про мене йди, та й за нас подаси на часточку», – сказав Кайдаш. «Пішов би і я, та настає чоловіча робота на полі». «А коли, дочко, думаєш іти, то спечи собі святу пасочку та калач, та вкинь у торбу крашанок, та кільце ковбаски, та шматочок сала, щоб розговітись свяченим у лаврі. То Господь тебе простить і помилує», – навчала Палашка. «А я вже тобі дорогу скрізь покажу, як по писаному. Мене всі прочани знають з усього світу. Я їм даю всім привід у Києві. В Києві вони всі ходять за мною, неначе вівці за пастухом». Баба Палашка розпрощалася і пішла з хати. Кайдашиха вчинила тісто і спекла Милашці маленьку паску. Баба Палашка назбирала по селі 10 бабів і другого дня зайшла за Милашкою. В Палащиній торбі була й паска, і чималий калач, і сало, і сіль, і навіть крашанки. Вона кланялась кожному в хаті і просила простити її гріхи. Прочани пішли до Києва. «Та не барися, дочко, вертайся додому», – наказувала Кайдашиха невістці, стоячи за ворітьми. «Як Господь не прийме нас до себе, то й вернемось», – говорила Палашка, кланяючись до дзвіниці трохи не до самої землі. Ідучи селом, Палашка заходила в декотрі хати, щоб попрощатися з тими молодицями, з котрими вона лаялась. Але як вона лаялася з цілим селом, то для неї довелося сливе не минати ні одної хати і ходити з хати в хату, як ходить піп з молитвою. Прочани йшли день, упросились в одному селі на ніч до добрих людей, переночували і раненько знов пішли в дорогу. Милашка неначе на світ народилась. Її не допікала тут ні свекруха, ні свекор, ні мотря. Понад дорогою зеленіли молоді жита, синіли далекі гори та могили. На дворі було тепло і ясно. Милашка ніби набиралася здоров'я на волі. Вже звернулось півдня. По один бік дороги була чимала гора, а на горі могила. Баба Палашка повела молодиць на ту могилу. З тієї могили вже було видно Київ із церквами та з дзвіницями. Тієї могили прочани не минали ніколи. Палашка вийшла на могилу, впала навколішки і почала молитись. З могили було видно на горах високі дзвіниці, церкви з золотими верхами. Кругом Києва в долині зеленів густий ліс, синів за Дніпром, ніби повитий сизим туманом, бір, а між соснами подекуди блищали широкі плеса розлитого Дніпра. В лісі блищали золоті хрести монастирів, неначе дорогі камінці, розкидані зверху на бору. Сонце світило на Київські гори, золоті верхи сяли, неначе горіли. Баба Палашка припала до землі головою, а за нею і молодиці почали бити поклони. Палашка встала і, піднявши руки вгору, почала розказувати прочанам. «Он де велика лаврська дзвіниця! А ото коло неї сама Лавра, а то далі свята Софія, а ото свята Варвара», – говорила вона. Молодиці водили очима слідком за її рукою, а Милашка стояла, мов кам'яна. Ті золоті верхи
та білі дзвіниці здавалися для неї якоюсь дивною казкою. Вона вперше йшла до Києва. Прочани перейшли бір і прийшли на заставу. На заставі стояла черничка і причепилась до їх. «Спасайтеся, люди добрі, нехай вас Господь спасеть і помилує. Ідіть говіти в наш монастир на Подолі, до святого Фрола й Лавра. У нас більше мощей, ніж у других монастирях. У нас є частка младенця, убитого Іродом, є риза Христова і кров з Христових ран, і пір'я архангела Гавриїла, і молоко Богородиці». Прочани прибували до застави сотнями. Черниця намовляла й заманювала їх до свого монастиря. Сотня прочан пішла за нею. На других заставах так само стояли черниці і затягали до себе богомольців. Баба Палашка не послухала черниці. Вона гордовито отказала, що вже йде в Київ їсти 21-шу Пасху і знає всі церкви й монастирі. Надвечір Палашка привела прочан у Лавру. «Чи тут той лев, що з рота в його тече вода?» – спитала Милашка. «Та де там тобі тут?» – гордовито сказала Палашка. «Покажу тобі й лева, а це, бач, велика дзвіниця, а це Лавра. Отут лежать мощі святого Феодосія». Милашка глянула на дзвіницю і трохи злякалась. Для неї чогось здавалось, що дзвіниця впаде на неї і розчавить її. Прочани пішли в церкву. У великій Лаврській церкві йшла отправа. То було саме на страсть в чистий четвер. Вся велика церква ніби палала свічками і була набита народом. По церкві наче розливалось огняне море, заливало закутки, ішло поза стовпами, переходило на стіни, спалахнуло на високому іконостасі до самої бані, розтопило на щиро золото іконостас і повисло під банями огняними краплями на панікадилах. Після кожної Євангелії дзвонили в дзвони. Серед церкви виходили ченці, ставали півкругом і співали страсні пісні. Палашка і Милашка посвітили свої свічки і впали навколішки. 40 душ ченців у чорних клобуках співали серед церкви такі жалібні пісні, неначе хотіли виплакати в піснях всесвітнє горе. То був не жаль, не плач горя, а якийсь слізний крик, якесь море сліз, що зливалося тисячі літ і злилось докупи і полилось піснями з грудей. Здається, у тому морі сліз текли ріки народного горя від самого початку світу, горя від холоду й голоду, від меча, від огню, від татар, від царів, від панів, від жидів, від чужого й багатого, від дикого звіра. Якась надзвичайна туга лилась слізьми з тих давніх лаврських пісень, складаних сотні літ, і Палашку, і Милашку здавило за серце. У тих словах співу ніби текли ріки їх власних сліз, од їх бідності, од панщини, од московських та польських закуцій, од давнього польського ярма, од жидівського здирства. Палашка плакала, аж ридала. Милашка ніби почула в тих піснях, впізнала своє горе у свекрушеній хаті і залилась слізьми. «Рятуй мене, Боже! Рятуй, бо я молода загину», – молилась Милашка, стоячи навколішки коло Палашки й заливаючись слізьми. Вони вийшли з церкви. На дворі була північ. Із церкви висипала сила народу. Коло Лаври була гостиниця тільки для панів. Увесь народ покотом ліг кругом церкви на кам'яних плитах. Багата Лавра не спромоглася поставити гостиницю для народу, хоч забагатіла народними грішми. Висипали зорі на небі. Милашка не могла заснути. В неї над головою ніби висіла дзвіниця, а у вікна виглядали здорові дзвони. Вона й дивувалась, і боялась тих дзвонів, та все розпитувала в Палашки про печери, про святих у печерах,
за лева та про пір'я архангела Гавриїла. Для неї так хотілося побачити всі дива, що вона не почула, як у неї боліли ноги, нили коліна. На другий день баба Палашка повела молодиць по церквах. До неї пристало ще 50 молодиць. Усі вони йшли за нею, наче сліпці за поводирем. Палашка водила їх од одної церкви до другої, так що прочани погубили лік церквам. Прочани прийшли у Софію. Серед церкви на амвоні стояв митрополітанський стілець із червоною подушкою. Один дзвонар поклав на ту подушку образок, поставив олив'яну тарілку, вдарив поклона і поклав на тарілку шага. Баба Палашка й собі вдарила перед стільцем 3 поклони, поцілувала образок і кинула на тарілку шага. За нею посипались молодиці, посипались п'ятаки на тарілку. Дзвонар зібрав з тарілки гроші і сховав собі в кишеню. «Святий сидів на цьому стільці. Ідіть, цілуйте образ та кладіть шагу», – говорила баба Палашка до молодиць. Із Софії Палашка повела прочан до Михайлівського монастиря і найняла молебень святій Варварі. За нею слідком і другі молодиці клали гроші в молебень. Од Варвари Палашка повела їх до святого Андрія, а звідтіль на Поділ, в Панянський Фроловський монастир. «Наймайте молебень святому Фролу і лавру», – шептала черниця молодицям. «Жертвуйте на святі мощі, а гроші давайте мені до рук». Деякі молодиці віддали гроші черниці в руки. Черниця сховала їх десь під свою чорну рясу. «Чи показують ризу Господню та пір'я архангела Гавриїла?» – спитала баба Палашка. «От пір'я ключів матушки Ігумені. Ви не сподобитеся його сьогодні побачити, а ризу Господню я вам покажу». Черниця повела бабів за колони, зняла з однієї срібної домовини з мощами червоне покривало. Під ним було друге, дороге, все золоте із золотими китицями. «Спасайтеся, прикладайтесь до Господньої ризи», – говорила черниця плаксивим голосом. «У цій ризі Христа жиди мучили». Баба Палашка впала навколішки, залилась слізьми і поцілувала кінчик золотого покривала. Милашку взяв якийсь страх, як вона доторкнулась губами до золота та до оксамиту. Для неї здалося, що вона бачить самого Христа і цілує його одежу. Всі молодиці плакали та втирали сльози, а черниця плаксивим голосом розмальовувала, як жиди Христа мучили, як накладали на голову терновий вінець, як били вірьовками і розпинали на хресті. Богомольці кидали на ризу гроші, а черниця забирала і ховала їх десь під рясою та все поглядала на двері, щоб часом не надійшла мати ігуменя. У Велику П'ятницю Палашка повела прочан на Поділ. Прочани заночували у братському монастирі. Утрення мала початись у 3-й годині опівночі. Богомольці зібрались лягти спати покотом на траві під липами просто чернечих келій. З одних дверей келії за богомольцями слідив очима один чернець, молодий, здоровий та повновидий, із довгою чорною бородою. Він набачив у церкві Малашку. Її краса так вразила його, що він не міг одірвати од неї очей. Він вийшов слідком за нею з церкви, підглядів, як вона сіла з богомольцями під липами полуднувати, і все стояв на дверях, доки смерклось на дворі, і богомольці полягали рядом на траві. Він нагледів, що Милашка лягла другою од краю, і пішов у свою келію. Із самого краю коло Милашки лягла баба Палашка і ніби стерегла своє стадо, як добрий пастир. Але одна семигорська молодиця десь спізнилась, прийшла до гурту і лягла спати коло баби Палашки з самого краю, підмостивши під голови клунок із харчами. Баба Палашка лежала тепер од краю другою. Вже пізненько, як усі богомольці поснули таким сном, що їх не розбудили б і лаврські дзвони, чернець вийшов з келії, знайшов той ряд, де лежала Милашка, як йому здавалось, другою од краю, підкрався тихесенько та й натрапив якраз на бабу Палашку.
Саме тоді бабі Палашці приснилось, що вона вилізла на Лаврську дзвіницю та й стала під великим дзвоном. Дзвін одірвався та й упав на неї. Вона закричала з усієї сили, але дзвін надавив її важким серцем і затулив рота. Прокидається вона і чує, що на її лиці чиясь здорова борода, а чиїсь губи так впилися в її губи, що вона ніяк не могла розтулити рота. Вона хотіла підняти руки, але хтось держав її за руки, придушивши їх ніби залізом до землі. Вона хотіла повернути голову, а в неї на лиці плуталась страшна борода. Повні губи так цілували її, що в неї губи аж приставали до зубів. Баба Палашка перелякалась. Їй здалось, що на неї справді впав дзвін, що то не сон був, а правда. Але вона якось покрутила головою і так крикнула на все горло, що побудила всіх богомольців. Піднявся гвалт, шум. Богомольці заворушились, зашуміли, а повні губи цілували бабу в щоки, в брови, в очі, а далі щось чорне знялося і як куля полетіло між липи. «Що це таке?» – думав чернець. «Така гарна молодиця, але це таке тверде, як дірявий горщик, аж губи щемлять». «Що там таке? Чи злодії, чи що?» – питали сонні богомольці. «Це тебе, Палашко, хтось чи цілував, чи хотів обікрасти», – обізвалась крайня баба. «Ой, щось побігло!» – крикнули молодиці, і кожна почала облапувати свій клунок під головами. «Це нечиста сила мене давила», – говорила баба Палашка. «Це він мене скушав, бо я вже висповідалась і завтра мала причащатись. Оце, Боже мій, який гріх трапився! 20 пасок з'їла в Києві, а за 21-ю такий гріх трапився. Послинив мене нечистий усе лице й губи, і щоки. Тьфу на тебе, сатано!» «Та то якийсь послушник побіг до келії», – говорив один чоловік. «Ге-ге, добрий послушник. Се Дух Святий при нас. Чорт! Цур їм таким послушникам. Прийдеться завтра другий раз сповідатись. Оце одговілась. Боже мій, яка мені напасть от скусителя!» – бідкалась баба Палашка. «Мабуть, якийсь послушник, бо я чула, як він вас, бабо, цілував», – сказала простенька Милашка. «Оце вигадала», – сказала баба Палашка. «Чи то можна, щоб в монастирі були такі ченці? Неначе я оце вперве в Києві». «Говорить, неначе маленька. Ще рознеси по семи горах, як вернеться додому». Баба Палашка дуже обидилась. Вона бачила, що Милашка підривала її повагу, буцімто чорти вже звернули на неї свою увагу і почастували своїм жениханням та поцілунками. Одначе на другий день баба Палашка боялась зоставатись на ніч у монастирі і повела прочан говіть в одну церкву на Подолі під самою Андріївською горою. В тій церкві був старий священник. Він збудував для богомольців зараз коло цвинтаря на церковному дворі довгу комору з перегородками, але без вікон, і пускав туди прочан на ніч. Тією коморою він притягував до себе велику силу богомольців і заробляв добрі гроші. Монастирі навіть не поробили для селян і таких комор. Баба Палашка завела прочан у ту комору. Там вони поскладали свої клуночки і замкнули двері. Раненько у Велику суботу прочани пішли в церкву говіти. Старий священник сповідав людей. Сотня богомольців стояла кругом його і ждала. Баба Палашка кивнула на своїх рукою і повернулась до дверей. Вона боялась, що не діждеться сповіді, а гріх тієї ночі мучив бідну бабу, як пекельний огонь. Тільки що семигорці застукотіли чобітьми по залізному помості, священник покинув сповідати якусь бабу, обернувся, махнув до баби Палашки рукою і крикнув на всю церкву: «Куди ви, бабки? Ідіть до мене сповідатись. У мене шагом дешевше, ніж у мокрого Миколая. Вертайтесь сюди, у мене сповідь шагом дешевша і покута більша». Баба Палашка махнула до своїх, і вся ватага повернула від дверей назад і знов застукала чобітьми по залізному помості. Тим часом, як баба Палашка сповідалась,
Милашка вийшла з церкви і сіла між довгими рядками бабів на церковних східцях під стовпами. З краю недалечко од неї сиділа старенька проскурниця і продавала проскури. Милашка задумалась. 3-й день прожила Милашка в Києві, як у раї. Вона згадала, що через день для неї треба було вертатись додому, і тяжко дуже зітхнула. Сльози виступили на її очах. Вона в Києві не бачила ні свекрухи, ні свекра, ні Мотрі, не чула ні од кого лихого слова, ніхто не гриз її тут голови. Проскурниця почула те важке зітхання, глянула на молодицю і задивилась на неї. «Чого це ти, молодице, так важко зітхаєш?» – спитала вона Милашки. «Господи, як тут у Києві гарно! А як подумаю, що треба вертатись додому, то мені здається, що це треба через день умирать». Милашка розказала проскурниці за своє горе. Добра проскурниця слухала і жалкувала за нею. В Милашки блиснула в голові чудна думка. Несподівано їй стало на думку зостатися в Києві. Краса міста, краса церков, монастирів одібрала од неї думку навіть про Лавріна. «Найміть мене, матушко, за наймичку. Не піду я додому. Коли хоч, то ставай помісячно. В мене одна робота – пекти щодня проскури», – сказала проскурниця. Милашка сподобалась проскурниці, а од неї саме тоді одходила наймичка. «Тут у церкві наші односельчани. Сховайте мене, матушко, у свою хату, поки вони підуть із Києва додому». Проскурниця повела її в свою хату. Хата була зараз коло церкви на цвинтарі, у великому домі, в нижчому етажі. Тільки двері в хату були за брамою на другому дворі. Проскурниця привела Милашку в пекарню. Пекарня була невеличка, але висока, з одним здоровим вікном, переплетеним залізними ґратами. Під вікном від стіни до стіни стояв довгий стіл. Увесь стіл був укритий рядками проскур, і великих, і маленьких, і малесеньких. На ліжку коло печі, на подушках, застелених білим простирадлом, лежали здорові проскури, як паляниці. Наймичка печатала проскури знаменником. Проскурниця звеліла Милашці помить руки і поставила її в кінці стола вироблять проскури. Милашка викачувала тісто та все поглядала на двері. Вона боялась, щоб баба Палашка не вислідкувала її. Здорова піч була вже витоплена і пашіла вогнем. Через двері було видно маленьку кімнату, де жила проскурниця. В кімнаті було чисто і гарно, як у віночку. На ліжку біліли чисті подушки. На вікні червоніли між зеленим листом китайські рожі. Коло образів із золотими широкими рамами блищала лампадка. На Милашку неначе повіяв тихий теплий вітер в літній день. Такий спокій був розлитий в тих кімнатах. Вона викачувала проскури, а її думки літали в самих горах, коло Лавріна. Сльози закапали в неї з очей. Вона втерла їх рукавом. «Не вернуся додому. Зостанусь тут. Що Бог дасть, а потім що буде, те й буде», – думала Милашка, втираючи сльози рукавом. Тим часом баба Палашка простояла службу, запричастилась і повела бабів із церкви. Вона хотіла вести їх у печери, але на цвинтарі оглянулась на всі боки і примітила, що нема Милашки. «Де ж ця ділася Милашка?» – питалася Палашка, оглядаючись на всі боки. «Чи не зосталася в церкві?» Палашка вернулась до церковних дверей, Паламар зачиняв двері і замикав замком. «Куди це вона пішла? Може, вона десь за церквою?» – говорили баби. Палашка обійшла з бабами кругом церкви, заглянула в комору, обдивилась увесь двір, Милашки нігде не було. «Оце, Боже мій, де це вона загаялася?» – бідкались баби і посідали під стовпами на східцях. Сиділи вони, сиділи, ждали, а Милашки не було. «Куди це її нечистий поніс?» – почала вже лаятися Палашка. «А може, вона потяглася з другими людьми? Та чого ми будемо її ждать?»
А вже ж, ходім, а то ще й в печери опізнимось. Баби знялися з місця і швиденько почимчикували з цвинтаря. Увечері баби вернулися з лаври за Милашкою, а Милашка не приходила. Палашці треба було йти знову у лавру на діяння, щоб їсти паску у лаврі, а Милашка неначе крізь землю пішла. Баби пішли в лавру, діждались свяченого, розговілись, знову вернулись на поділ, а Милашка все-таки не приходила. Вони заметушились і забідкались, кинулись шукати Милашку по монастирях, скрізь питали в прочан і нічого не допитались. Просиділи ще день-другий у Києві та й пішли в Семигори. Баба Палашка, вернувшись у Семигори, боялася зайти сказать кайдашам про Милашку. Пішла собі додому та й сіла. Але по селі пішла чутка, що Милашка десь одбилась від своїх і не вернулася в Семигори. Та чутка дійшла до кайдашів. Її принесла баба Параска Гришиха, лютий Палащин ворог, відома на все село брехуха. «Христос воскрес! Із святками будьте здорові!» – сказала Параска, переступаючи через кайдашів поріг. «Чи ви пак знаєте, де ваша Милашка? Це ж наша Палазя розгубила свою череду десь по Києві. Водила, поки доводилася. Милашка зосталася в Києві, а з Києва, мабуть, пішла на заробітки за границю або на Бесарабію. Вже правда, Палашці тільки б сліпих блиндарів водить по селах, а не людей до Києва. Та це я перечула вже через людей на селі, сказала кайдашиха. А Палашка завела нашу Милашку десь, мабуть, під шум чи під греблю, та й очей не показує. Еге, знаєш ти, чого вона ходить щороку до Києва Пасху їсти? Та вона цілу ніч у братському монастирі обнімалась та цілувалась. Вже й не знаю, чи з ченцями, чи з чортами. Вона там усі входи знає. Побачиш, коли вона не принесе з Києва другого байстрюка в приполі. Бо одного вже має, ще й твою невістку навчить добру. Параска розказала кайдашам всю кумедію з бабою Палашкою в братському монастирі у Велику П'ятницю. Ти, кайдашихо, не пускай з нею більше Милашки до Києва, як ще Милашка вернеться додому. Тепер я знаю, як вона розговляється в Києві, говорила баба Параска. Лаврін стояв ні живий, ні мертвий. В його й руки опали. Ой, Боже мій, що ж тепер нам робить? Де Милашку шукать? Завела ота стара, бодай її завело в безодню, говорила кайдашиха. Ти піди у волость та попроси, щоб її погнали в Київ шукать Милашки. Нехай знає, як поводарювать, намовляла Параска. Та піди побий їй морду та натовчи добре в потилицю. Шкода, що вона не завела моєї невістки. Оце б я показала їй Київ. Це, мамо, Милашка покинула нас через вас, обізвався Лаврін. О, ти через мене і ще що вигадай. Хіба я гнала її в потилицю до Києва чи що? Говорила кайдашиха. Бо ви її гризли, доки до свого не догризлись. Як пропаде Милашка, то я вам цього не подарую, говорив Лаврін, блідий, як смерть. А оту стару відьму я за коси потягну в Київ. Нехай мені шукає Милашку. А вже ж за коси, та ще й батогом ззаду підганяй, намовляла Параска. То чого ви сидите? Чом ви не підете до неї? Ви думаєте, що вона сама до вас прийде? Підіть до неї та розпитайте, та наступіть на неї, та придавіть коліном, та вона й розкаже вам, де діла Милашку. Певно, завела десь на спасіння. А справді ти, Параско, добре радиш, сказала кайдашиха. Ходім та присікаймось до тієї дурисвідки. Може ж, вона знає, де Милашка, та тільки не хоче признаватись. А вже ж, ідіть усі гуртом та насядьте на неї, то вона й признається, де старців водила, намовляла Параска. Кайдаш, кайдашиха та Лаврін пішли з бабою Параскою до Палашки.
Палашка сиділа під хатою на призьбі і грілась на весняному сонці. Вона вгледіла кайдашів з бабою Параскою за ворітьми, догадалась, чого вони до неї йдуть, і трохи злякалась. «Христос воскрес, Палашко», – сказала Параска, – «а я оце до тебе гостей навела і сама в гості прийшла». Баба Параска odчинила ворота, впустила кайдашів, знов зачинила, сперлась на ворота руками, поклала голову на руки і тільки поглядала на Палашку веселими сірими очима. В неї губи осміхались, неначе їх хто помазав свіжим медом. Вона налагодилась дивитися на кумедію. Баба Палашка не одказала на її привітання. Вона тільки блиснула на неї злими маленькими чорними очима. Кайдаші обступили Палашку. «А що, Палашко? Водила нашу милашку, доки не завела», – сказала Кайдаших. «Де наша молодиця?» «А хіба я знаю, де вона? Отбилась од нас коло церкви на Подолі, ще й нам наробила клопоту. Ми через неї просиділи в Києві цілих 2 дні, ще й мусили бігать по монастирях та по церквах». «А чом же ж ти не зайшла до нас та не сказала?» – спитав Кайдаш. «Де ви, бабо, діли милашку?» – кричав Лаврін. «Куди ви її завели? Навіщо ж ви покинули її в Києві?» «Оце, Боже милостивий! Хіба ж я її в пазуху сховала, чи з'їла, чи що? Завела та й завела. Хіба малашка мала дитина, щоб я її за руку заводила?» «Навіщо ви її підмовляли йти в Київ? Чого ви притаскались до нас із своїми брехнями, розпустили дурного язика про чуда? Нащо ви підманили молодицю?» – репетував Лаврін, згорнувши руки на грудях. «Про які брехні це ти провадиш? Я розказувала про чуда, а не про якісь брехні. Бреши сам, бо ти од мене молодший. Не на те я щороку ходжу в Київ, щоб брехні точити. В тебе, Лавріне, молоко на губах не обсохло, а ти брехню завдаєш преподобним жонам. Ідіть, бабо, до Києва та пошукайте милашки, бо як не підете, то я вас силою потягну», – сказав Лаврін. «А вже ж, потягни, та ще й закоси, та підганяй її батогом іззаду», – крикнула з-за воріт баба Параска. «А тобі яке діло? Чого ти прийшла паскудить мої ворота? Он послинила ворота, як скажена корова», – крикнула от призьби баба Палашка. «Я, бабо, піду у волость жалітись на вас. Вас волосний присилує йти в Київ за милашкою». «Та залигай її віжками та й веди. Чо ти на неї дивишся, як на святу та Божу?» – гукала за ворітьми баба Параска. «Цілувалася в Києві з ченцями та з чортами, доки не розгубила своєї челяді». «Хто? Я?» – крикнула Палашка і скочила з призьби. «А хто ж то? Вже ж чи не я? Добре розговілася, нічого сказати», – говорила Параска. «Іди, Палашко, з нами у волость», – сказав Кайдаш. «Нічого тобі не поможе, даси там одвід перед громадою». «Де ви діли мою жінку? Куди ви її завели?» – кричав Лаврін. «Та вона завела її в монастир, до ченців», – кричала Параска за ворітьми. «Вбирайся та йди з нами, нічого тобі не поможе. Підеш ти з Лавріном знов до Києва, та хоч покажеш, де загубила мою невістку», – гомонів Кайдаш. «Як підеш другий раз у Київ, то не цілуйся з ченцями», – крикнула Параска на всю вулицю. «Хто? Я? То це ти на мене таке говориш», – закричала Палашка і вхопила граблі. «Ось я тобі, стара відьма, покажу ченців та чортів». Палашка покинула кайдашів, кинулась до воріт і вперіщила граблями по воротях. Параска отскочила. Граблі перебились по половині, половина отскочила за ворота та й зачепила по руці Параску. Параска вхопила шматок граблів і шпурнула ними через ворота на Палашку. Палашка поперла держалном на вулицю на Параску. Параска прийшла під ворота, плюнула в двір і пішла по вулиці. «Бодай тебе побила лиха година та нещаслива. Ще й вона чіпляється до мене, неначе я згубила з світу її невістку», – голосила крізь сльози Палашка, вхопившись руками за голову. «Це не милашка, а смерть моя. Коли вона зосталась у Києві, то, певно, через тебе, Кайдашихо».
про мене йди собі в Київ, чи хоч і за Гряницю, та й шукай її, сказала Палашка, обертаючись до Кайдашихи. Що ти кажеш? Через мене Милашка покинула нас? Тобі, Палашко, час померти, а ти набріхуєш на мене. Схаменися, стара бабо, що ти верзеш? Сама ходить по хатах, піддурює людей і ти з собою, а на мене складає пеню. Ба через тебе. Хіба люди не говорять за тебе на селі? Хіба не знаєм, як ти нападалась на невістку? Отак якраз, як ота стара сука Паразка на мене, що я через неї світу не бачу. Палашко, не бреши на старість, ти гріха не боїшся, сказала Кайдашиха. Ба не брешу, бреши сама, крикнула Палашка і кинулась на Кайдашиху, як півень кидається на другого півня. Ба брешеш, яке тобі діло до мене та до моєї невістки? Яке тобі діло до того, що в нашій хаті робиться? Нащо тобі заглядати в наші горшки? Кайдашиха кричала і совалася з кулаками до Палашки. Палашка кидалась до Кайдашихи і била кулаком об кулак. Вони то збігались, то розбігались, як півні, що кидаються один на одного. «За мої горшки, за мою невістку, ось на тобі!» – сказала Кайдашиха й дала Палашці дулю під самісінький ніс, так що вона аж голову задерла. «А тобі ось дві!» Палашка стулила дві дулі, покрутила одна кругом другої і сунула обидві під самий ніс Кайдашисі. Кайдаш побачив, що не переливки, пхнув одну бабу на один бік, а другу на другий. «Куди яка панія? Проше та проше, пані економша!» – дражнилась Палашка з Кайдашихи. «Це по панській дулі сучиш, нічого сказати, звичайно». «Не твоє діло, по-панськи чи не по-панськи. Убирайся та ходім у волость, от що!» – репетувала Кайдашиха. «То й піду. Ти думаєш, я тебе боюся? То й піду. Піди вперше вберися в жовті чоботи та в червоне намисто, пані економшо, коли хочеш вести мене позивать у волость. Не тільки в жовті, в червоні чоботи взуюсь, а таки тебе в тюрму посаджу!» – кричала Кайдашиха і крутилась на одному місці, неначе козачка танцювала. Кайдаш і Лаврін микались і собі в бабську змашку, кричали на все горло, змагались разом з бабами і підняли такий гвалт на весь куток, що люди повибігали з хат. Паразка знов вернулася, сперлась руками на ворота і з злістю осміхалась своїми сірими очима. Кайдаші таки потягли бабу Палашку у волость. Паразка прибігла за ними на азерці оддалеки. Палашка ніби почула її плечима, обернулась, взяла грудку землі та й пожбурила на неї. «На свого батька кидай, скажена!» – крикнула здалека Паразка. «На, цюцю, на, сіра!» – крикнула Палашка і знов пожбурила на Паразку грудкою. «Понеси своєму чоловікові та дочці на закуску!» – крикнула Паразка і все-таки йшла за Кайдашами у волость. Кайдаші прийшли з Палашкою у волость. Волосний розпитав про їх діло, вилаяв Палашку, але не присудив їй іти в Київ шукати Малашки. Він сказав, що Милашка не маленька, а коли зосталась у Києві, то вона мала свій розум у голові для того. Палашка вийшла з волості з Кайдашами, скрутила дві дулі, тикнула їм у вічі і пішла додому. Лаврін спустив очі, похилив голову і гукнув до Палашки. «Як не знайду Милашки, то я вас, бабо, уб'ю або повішу». «Повісь свою маму на сволоці на кілочку, ще й убери в червоні чоботи!» – обізвалась Палашка і дременула додому. Позад неї здалека йшла Паразка. Її сірі очі притухли, Палашки не посадили в холодну. Лаврінові доводилось самому йти до Києва шукать Милашки. Він ходив по селі та розпитував тих бабів, що ходили до Києва разом з Милашкою. Всі вони казали, що Милашка покинула їх коло тієї церкви, що стоїть під самою Андріївською горою на Подолі. А як звали ту церкву, ні одна баба не знала. Під тією горою на Подолі стоїть не одна церква. Лаврін все думав, що Милашка от-от прийде додому, а вона не приходила.
З Києва вертались прочани і розказували багато дива, яке буває між прочанами. Одна баба розказувала, що сама чула од людей, а ті люди казали, що ніби на свої очі бачили, як у лаврі ходив якийсь чоловік, у котрого руки приросли до материних кіз. Так той син з матір'ю ходять по всіх церквах та монастирях та просять, щоб їм Господь простив гріх. Друга баба принесла з Києва звістку, що якась молода молодиця ходила в Києві по лаврах та по печерах та все кричала не своїм голосом. Люди говорили, ніби її прокляв батько, прокляла мати, прокляв увесь рід, і вона з того часу ходить у Києві по монастирях в одній сорочці, боса й простоволоса, бліда, як смерть, нічого не їсть, не п'є і не говорить, та все просить Бога журавлиним та совиним голосом, то нявкає, як кішка, то реве, як товаряка. Всі кайдаші стояли кругом баби, посхилявши голови, і тільки важко зітхали. Кайдашисі здалося, що та молодиця була Милашка. Вона боялася, що її проклін побив Милашку, як лиха година, почутила свою провину і тільки плакала мовчки. Через кілька день через Семигори йшла з Києва людина і розказувала, що коло Києва в бору знайшли вбиту молодицю. Та чутка полетіла по селі. Баба Параска принесла ту звістку до кайдашів. Кайдашиха дуже стривожилась. Її серце пом'якшало, і вона дуже жалкувала за тим, що недобре обходилася із своєю невісткою. Тим часом чутка про Милашку пішла по близьких селах, дійшла до Біївців. В Біївцях скрізь говорили про сина, що приріс руками до материних кіз, і за молодицю, прокляту родом, і про вбиту жінку в бору. Милащин батько та мати побігли в Семигори до Кайдаша. Вони довідалися, що Милашка й справді пропала десь у Києві. Бідна Балашиха голосила, а Балаш і собі плакав. Кайдашиха ридала, бо почувала свою провину. Лаврін стояв коло порога і собі плакав. Карпо з Мотрею, забувши про колотнечу з матір'ю, і собі увійшли в хату і сумно дивились, підперши руками голови. В хаті неначе лежала на лаві мертва Милашка, і вся рідня зійшлась на її похорон. «Боже мій милостивий!» – голосила Милащина мати. «Якби Милашка вмерла дома, мені не було б так жалко. Я б знала, що вона вмерла. Я б її оплакала по-людськи, а то, може, її тіло звірі рознесли по лісі. А все, свахо, через вас. Чи то раз Милашка приходила до мене та заливалась із слізьми?» Кайдашиха втерла сльози рукавом і терпіла не менше від Балашихи. Несподіване горе впало на неї, неначе камінь з неба. Довго плакали та сумували кайдаші й балаші. Кайдашиха, Балашиха та Лаврін постановили йти до Києва та шукать Милашки. Балашиха вернулась на час в Біївці, щоб тільки забрати на дорогу одежу та харч. І вони втрьох зараз таки того дня пішли до Києва. Тим часом Милашка служила в Києві в Проскурниці. Вона прожила перший тиждень тихо, спокійно, як у Бога за дверима. Робота в Проскурниці була не важка після важкої роботи в свекрухи. Харч була добра, сама Проскурниця була добра женщина, не лаяла, не гризла Милашку зранку до вечора, як гризла свекруха. Перший тиждень Милашка відпочивала. Але другого тижня після провід Милашка почала нудитися за Лавріном. Вона виробляла проскури, а її думки літали в Семигорах коло Милого. От їй здається, що вона стоїть з Лавріном в садку під черешнею, розмовляє з ним, дивиться йому в очі. Лаврін докоряє її за те, що він любив її, як свою душу. Жалував її, як мати дитину, а вона покинула його. От вона примічає в його очах сльози. Сльози виступили з його синіх очей і полились по рум'яних щоках на траву. Милашка одразу заплакала так, що сльози полились із її очей річкою на стіл. Вона ледве встигла перехопити їх рукавом. «Чого ти, Милашко, плачеш?» – спитала Проскурниця. «Чи жаль тобі села, чи матері, чи чоловіка?» «Не жаль мені ні села, ні роду. Жаль мені тільки чоловіка. Мабуть, він за мною побивається,
коли одразу так залило мою душу слізьми. То вернись додому, коли тобі так за ним жалко, говорила Проскурниця. Не вернуся, матушко. Мені здається, що треба вернутися в пекло, як тільки я згадаю про свекра та свекруху. Якби мені прикликати сюди Лавріна, я б до смерті не вернулась в Семигори, згодом сказала Милашка. Вона посаджала в піч Проскури, вийшла в двір і стала на воротях. Ворота виходили в цвинтар. Через їх було видно високі стовпи церкви із широкими залізними східцями. На східцях сиділи й стояли прочани. В церкві правили вечерню. Милашка обвела очима прочан і вгледіла семигорських молодиць. Вона так зраділа, що крикнула і хотіла побігти до їх і розпитати про Лавріна, але схаменулась і оступилась за браму. Вона дивилась із-за брами на своїх людей і неначе побачила Лавріна та рідну матір. Вечерня скінчилась. Люди розійшлись, пішли з цвинтаря і семигорські молодиці. Милашка слідкувала за ними, доки вони не зайшли за залізні грати. Молодиці обернулись, вгляділи її, але вона так швидко отскочила за ворота, що молодицям здалось, ніби вони бачили Мару, схожу на Милашку. На дворі стало смеркатись. Милашка вийшла на цвинтар, стала під липою і згорнула руки. Вона все думала за Лавріна, як він сумує, як плаче за нею, а сльози лилися з її очей. На цвинтарі було тихо, як у хаті. Тополі й липи мліли в теплому повітрі, а Милашці ніби снився Семигорський садок. Вище від садка на горі Семигорська церква, під церквою ставок, в садок виходить до неї на розмову Лаврін, бере її за руку. «Боже мій, прийми мою душу до себе», – говорила бідна молодиця. «Лучше мені каміння носити, ніж таке горе терпіти. Полинула б я через бори, через степи, та хоч би глянути на свого милого. Гріх мені, що я мучу його і себе». Над цвинтарем ніби висіла Андріївська гора з гострим верхом, а на самому вершечку стриміла Андріївська церква і ніби висіла на яснотемно-синьому небі, що блищало на заході. Легкі хмарки сунулись по небі. Милашка задивилась на гору, на церкву. Їй здалося, що не хмарки летять в небі, а тонкі із самих стовпів бокові бані на церкві заворушились, що сама церква почала коливатись на гострому версі гори. На неї напав страх. Вона глянула ще раз угору, і їй здалося, що хрести на церкві трусяться і коливаються, що коливається вся гора, от-от впаде на неї. І вона прожогом побігла з цвинтаря до хати. Проскурниця посадила Милашку вечерять. Вона й ложки не вмочила. Лягла вона спати, її сон не брав, а журба та туга давили її коло серця, як важка гора. Тільки що вона заснула, а їй сниться, що вона йде з Лавріном зеленим біївським гаєм, йде по пояс у траві та в квітках, а далі вийшла на шлях і пішла з ним між двома стінами зеленого жита. Прийшла до млина і сіла з ним на дросю на камені, обняла його і приголубила. Коли гляне вона на рось, аж Лаврін пливе, потопає серед річки, бистра вода несе його серединою. Лаврін то поринає з головою, то виринає, виставляє руку і махає до неї. Вона хоче кинутися в воду, рятувати його, а її ноги приросли до каменя, ніби пустили вербове коріння. Вода клекоче, булькотить, та все несе Лавріна далі на гостре каміння, де вода реве та стогне, ніби весною. Милашка хотіла закричати, і тільки ніби зашуміла листом. А за Россю в Семигорах десь дзвін сумно дзвонить на гвалт, і тиха луна йде над водою, над шумом, понад дібровою. Милашка прокинулась, на дзвіниці дзвонили на утренню. Вона схопилась з постелі і перехрестилась. На дворі почало на світ благословиться. «Боже мій, він за мною побивається, а я взяла на свою душу великий гріх», – подумала Милашка. Минув другий тиждень. Милашка почала потроху привикати до нового місця, пекла проскури, ходила по церквах, по монастирях і вже й сама добре не знала, чи вертатися, чи не вертатись додому.
Тим часом Мелащина мати з Лавріном та Кайдашихою йшли до Києва, зустрічали дорогою силу прочан та все розпитували, чи не бачили вони молодої молодиці, що одбилась від гурту, чи не чули чого про таку молодицю між прочанами в Києві. Вони вступили у великий бір під Києвом, і разом всі троє заплакали та все дивились по дорозі між соснами. Їм здавалось, що Мелашка лежить десь у бору вбита. Бір жалібно гув на тихому вітрі, неначе бджоли в здоровій пасіці, і тільки їм жалю завдавав. Прийшли вони в Київ, зайшли в лавру. Коло лаври сновигала велика сила людей з усяких країв. Вони втрьох ходили, розпитували, чи не чув хто, чи не бачив молодої чорнявої молодиці, чи не шукала, чи не питала вона про своїх людей. Прочани розказували, що недавно одна молодиця одбилася від своїх людей і шукала їх на печерах, але та молодиця була русява і немолода. Лаврін з матір'ю та з тещею зайшов у новий Іонівський монастир. Між богомольцями походжав старий ігумен у шовковій чорній рясі, розпитав їх, чого вони шукають, і почав уговорювати Лавріна, щоб він зостався в тому монастирі на роботу, на год або на 2 за спасіння душі, доки не знайде в Києві своєї жінки. Чернець лякав його тим, що Господь покарав його за якийсь гріх, як не свій, то батьків або материн. Лаврін трохи вже не зостався, але йому дуже хотілося знайти Мелашку. Всі вони троє пішли шукати тієї церкви на Подолі, що стояла під самою Андріївською горою, але таких церков було доволі. Вони ходили, розпитували в людей і зайшли на той цвинтар, де жила Мелашка. Під стовпами коло церкви Лаврін сів з матір'ю на східцях. Проскурниця сиділа на самому нижчому східці і продавала проскури. В той час Мелашка вибігла з пекарні і хотіла побігти до проскурниці за щось спитати. Вона виглянула в ворота і почала роздивлятися на прочан. Обвела вона очима по східцях раз і нікого знайомого не побачила. Народ сновигав коло церковних дверей, як бджоли коло вулика. Коли вона зирк, коло самої проскурниці сидить молодий чоловік, зовсім такий, як Лаврін. Він сидів до неї боком. Мелашка пізнала Лаврінову русяву кучеряву голову, рівний лоб, рівний тонкий ніс. Але чого він став такий блідий, такий сумний? Чи Лаврін, чи ні, думала Мелашка. Де ж дівся з лиця його рум'янець? Чого він став такий блідий, як смерть, та нужденний, неначе слабий? Вечірнє сонце світило на високі білі стовпи, на людей, що вешталися в промінні, неначе мухи сновигали і грали проти сонця. Промінь упав на Лаврінове лице. «Це він», – сказала сама до себе Мелашка і вхопилася за серце. В неї запаморочилась голова. Вона крикнула і трохи не впала на місці. «Адже ж ото моя мати», – зашепотіла Мелашка, вглядівши свою матір коло товстого білого стовпа. «А ондечки і моя свекруха». На Мелашку неначе хто линув водою з льодом. Вона одхилилась за ворота й 1 хвилину не знала, чи бігти до їх, чи тікать у пекарню. Але Лаврін обернувся до неї лицем. Мелашка глянула на його ясні очі, заридала, як мала дитина. І як стояла в одній сорочці, так протовпом і кинулась між люди просто до Лавріна. Лаврін углядів її і тільки подивився на неї смутними докірливими очима. Вона прибігла до його і заголосила на увесь цвинтар. Мати і свекруха вгляділи Мелашку і кинулись до неї з плачем. Народ обступив їх навкруги. «Ой, Боже мій, нащо ти, дочко, нас мучила?» Перша почала говорити Мелащина мати. «Ти знаєш, якого ти жалю нам завдала? Ми думали, що тебе вже й на світі нема», – говорив Лаврін. «Ми тебе оплакали, як помершу». Мелашка стояла та тільки хлипала, як хлипають малі діти. Вона й слова не могла промовить. І сльози, і кривда, і радість так здавили в грудях,
що вона ледве зводила дух. «Де ж ти, дочко, тут пробуваєш?» – спитала Милашку свекруха, плачучи. «Отут служу в добрих людей. Стала в матушки за наймичку», – насилу промовила Милашка, показуючи рукою на Проскурницю. «Це, Милашко, мабуть, за тобою прийшли родичі?» – спитала Проскурниця. «Шкода мені тебе. В мене ще не було такої доброї та робочої наймички, як ти». «Ми, матушко, візьмемо з собою, Милашко», – обізвалась мати. «Господи, як вона вимучила нас, доки ми її знайшли. Слава тобі, Господи, що таки знайшли». Народ ворушився, гомонів, розпитував. Цікаві молодиці обступили Милашку, її матір та свекруху. Проскурниця покликала Милащину рідню до себе в хату. «Вертайся, дочко, додому. Тобі ніхто й лихого слова не скаже», – викручувалась свекруха ласкавими словами. «Та вже ж вернуся, нігде не дінусь. Якби ви не знайшли мене, то я, мабуть, сама вже не вернулась би». Другого дня Милашка з ріднею вийшла із Києва. Всі йшли бором смутні та невеселі, а бір гув, як море в негоду, од найтихішого вітру, та наводив сум на сумні й без того душі. Милашка прийшла додому, і свекруха справдила своє слово. От того часу вона знов облила Милашку солодким медом, а полин неначе сховала десь у комору для Мотрі. Кайдашиха боялась, щоб Милашка знов не чкурнула на Бесарабію або й за Гряницю. Сльози та несподівана тривога помирили сім'ю, неначе всіх помиряюча смерть. Вернувшись додому, Кайдашиха поїхала в Богуслав на ярмарок, набрала Милашці на спідницю і на хвартух, купила здорову гарну хустку і новий жовтий з червоними квітками очіпок. Через 2 тижні Милашка обродинилась. Вона мала сина. У Кайдашевій хаті стала мирнота. Свекруха помирилася з невісткою, зате на дворі між 2 господарями, старим та молодим, почався нелад. Лаврін вже вважав себе за господаря. Він був менший син у батька, і все батьківське добро, по українському звичаю, припадало меншому синові. Лаврін знав, що батькова хата, батькові воли й вози, все батьківське добро, все те його добро. Він перестав слухати батька, а батькові хотілось порядкувати в господарстві. Кайдаш постарівся і став ще частіше заглядати у корчму, запиваючи давнє панщане горе. Всі гроші, що він заробляв у пана та в людей на возах, на плугах та боронах, старий Кайдаш пропивав у шинку. Він не давав Лаврінові грошей до рук, і Лаврінові стало важко покорятися дражливому та лайливому батькові. В Петрівку починалась косовиця та грибовиця, а тим часом достиг і ранній ячмінь-рихоль. Старий Кайдаш загадав з вечора Кайдашисі та Милашці гребти сіно, а Лаврінові косити ячмінь. Другого дня Милашка взяла на руки дитину, причепила на спині колиску й 3 ноги для колиски. Кайдашиха забрала граблі, тикву з водою, і вони вирядились у поле. Старий Кайдаш порався в повітці коло свого майстерства. Коли дивиться він, серед двору Лаврін запрягає воли, а коса лежить на призбі. «Чом це ти, Лавріне, й досі не йдеш у поле? Чи ти не бачиш, що сонце вже от-от поверне на полудень?» – спитав Кайдаш. «Так нащо ж ти оце запрягаєш воли?» «Поїду до млина. Казала мати, що нема борошна», – обізвався Лаврін, завертаючи воли до воза. «А я ж тобі звелів іти косити ячмінь». «Постоїть до завтра, нігде не дінеться, не втече». «Ти ж знаєш, що ячмінь зовсім стиглий, зараз висипеться». «Ячмінь ще зовсім не стиглий, ще 2 або й 3 дні постоїть», – обізвався Лаврін. «Гей, перістий, ший ставай», – крикнув він на вола. «Іди в поле косити, кажу тобі. Як треба буде до млина, то я сам поїду. І я дорогу знайду. Ідіть, тату, в повітку та майструйте коло воза». Син не слухав батька. Старий Кайдаш плюнув і пішов у повітку,
а Лаврін почав запрягати воли. «Заженуть мене, синки, швидко на піч», – думав старий Кайдаш, майструючи в повітці. Другого дня Лаврін узяв косу і пішов з Милашкою та з матір'ю до ячменю. Батько мовчав та тільки поглядав на Лавріна. «Чи це їдеш на поле, не питаючись мене?» – спитав Лавріна батько. «А хіба ж Карпо вас питається, як іде на поле? А чим же я гірший від Карпа?» – обізвався Лаврін, кинувши косу і перевесла на плечі. «А як прийдеться платить подушне та за землю, то й тоді мене не спитаєшся?» – спитав Кайдаш. «Ви берете гроші в свої руки, то ви й платіть. Давайте мені гроші до рук, то й я буду платить», – сказав Лаврін. «Може, ти хочеш, щоб я й тобі виділив твою частку поля, як Карпові?» «Нащо? Ваша частка і моя частка. Ви сьогодні господар, а я завтра», – сказав Лаврін. «Добре поважаєш старого батька. Покарає тебе Господь за мене, а як не тебе, то твоїх дітей», – сказав батько. «Не питай старого, а питай бувалого», – сказав Лаврін. «Карали ви вже Мотрю, карали й Милашку. І без Господа буде з нас тієї кари». З того часу Лаврін загарбав хазяйство у свої руки. Батько мусив мовчати і рідко коли вмикувався в хазяйство. Він більше майстрував, заробляв гроші, постив усі п'ятниці та з горя сливе щодня вертався увечері додому з шинку п'яний. Його голова стала сива, аж біла, тільки брови чорніли на широкому блідому лиці, та темні очі блищали, неначе в ямках, глибоко позападавши під бровами. Раз у Спасівку старий Кайдаш пішов в суботу на вечерню. Сонце стояло над лісом, церква була порожня. В бабинці стояла одна баба. Кайдаш став навколішки і бив поклони. Дяк співав жалібну церковну пісню. Коли це чує Кайдаш, щось потягує тоненьким голосом за дяком. Голос лився, як срібло десь зверху. Він підвів очі і глянув на іконостас. Зверху на іконостасі стояв чималий золотий хрест із терновим вінком на перехресті, а по боках коло хреста стояли навколішки два позолочені янголи. Кайдаш глянув на янголів, вони розтулювали роти і співали разом з дяком тоненькими голосами. Кайдаш стривожився і одвів очі. Глянув він на самісні образи, і вони співають, і разом з ними співають усі образи в церкві. Кайдаш перелякався і став на ноги. Слухає він і дивується. Кайдаш повернув головою на всі боки, і всі образи співали. Дивиться він на образ Варвари. Варвара заворушила пальцями, повернула очима. На їй убрання замаяло. На образі Параскеви П'ятниці з розкішними розпущеними по плечах кісьми, з квітками на голові, квітки на голові затрусились, неначе од вітру. Параскева П'ятниця повернула очима на його, мов жива. Кайдаш злякався і вийшов із церкви. У притворі на стіні висів здоровенний образ страшного суду. Кайдаш глянув на його скоса. На образі внизу була намальована в пеклі здорова коняча голова з білими гострими зубами, та голова засміялась до його. Полум'я в її роті загойдалось, мов свічка од вітру. Невеличкі постаті грішників та чортів в зубах заворушились, мов комашня. Маленькі хвостаті та рогаті чортики висолопили до його язики. Кайдаш перелякався. Одвів очі від страшної картини і вийшов на двір. Він сів на східцях і схилив голову. На дворі було тихо, як у хаті. Сонце стояло низько над самим лісом і пронизувало світом верхи лісу й зелені, як трава на степу. Над лісом від сонця тяглися неначе довгі стежки та стрічки, виткані із світу й золота. На заході стояла одним одна хмарка на чистому небі, вся золота із червоними краями. Смутне кайдашеве бліде лице освітилося рожевим світом, наче лице вмерця. Він підвів блискучі очі, глянув на ліс і побачив, що над самим шпилем серед лісу на хмарці стояв чоловік, прозорий, як туман,
і неначе кивав рукою до його, ніби кликав. Кайдаш встав і пішов з гори. Він зійшов вниз, пішов далі шляхом, а те диво на хмарці одсунулось од його ще далі за ліс. Він вийшов на гору за село. Згори було видно широку долину, обставлену горами, вкритими лісом, в долині блищала рось. Кайдаш пішов на греблю, не знаючи для чого. Колеса в млині крутилися, вода шуміла й розливала голосний гук по долині. Коло млина стояли вози, вештались люди. Проз Кайдаша проїхав чоловік возом, а далі пролетів пан на баских конях і трохи не зачепив його колесом. Кайдаш отступився на кінець греблі і трохи не впав у воду. Він напружив свої сили і отскочив набік, й опам'ятався. Боже мій, де це я? Чого ж це я зайшов на цю греблю? Чи мені треба було йти до млина, чи в Біївці? Питав сам у себе Кайдаш. Він згадував і нічогісінько не згадав. Вернувся в Семигори і тільки тоді згадав, що був у церкві і що з ним там діялось щось чудне. Кайдаш уже смерком вернувся до хати, сім'я вже повечеряла й полягала спати. Він підійшов під двері і хотів постукать. Коли гляне, із-за угла кинулась на його собака, здоровий, як годований кабан, з кінською головою, з рогами і заблищала страшними очима. Він оступився назад і махнув на неї руками. Гляне він, аж до його лащиться сірий барбос. Кайдаш увійшов у хату. Кайдашиха засвітила лампу, думала, що він був у шинку і зараз почне коверзувати. А Кайдаш сів кінець стола, блідий, як смерть, і задумався. «Боже мій, що це зо мною діялось?» – думав Кайдаш. «Чи це мене Бог карає за гріхи, чи показує свою ласку за правду?» «Де це ти бродиш? Чого ти став такий жовтий, як віск?» – питала в Кайдаша жінка. Кайдаш махнув рукою, послався на лаві і ліг спати. Другого дня, в неділю, Кайдаш ходив цілий день смутний та задуманий. В понеділок він пішов в поле косити, а нудьга давила його, як камінь. Вертаючись із поля, Кайдаш забалакався з людьми коло шинку, зайшов з ними в шинок і випив півкварти горілки. Йде він через греблю, попід вербами, коли гляне на воду, із-під греблі вискочив чорненький хлопчик з маленькими ріжками із здоровою головою та й побіг за ним слідком. Кайдаш пішов швидше, а чорний хлопчик біг за ним та приказував за кожним його ступенем туп-туп-туп-туп-туп-туп. Кайдаш обернувся і махнув на хлопця косою. Хлопець неначе в землю увійшов. Кайдаш пішов через місток, коли оглядається, а хлопець знов біжить за ним по містку та все приказує туп-туп-туп-туп. Кайдаш пішов стежкою понад ставком, з берега плигали цілими сотнями, маленькі, як жаби, чортики, пірнали, знов виринали і дражнилися з його язиками. Кайдаш прийшов додому. Увійшов він у двір, дивиться в той куток, де росли густі колючки, аж там замість колючок ростуть маленькі чортики з ріжками, схожими на цвяхи. Кайдаш махнув косою, і йому здалося, що ті чортики полягали покосами та тільки ніжками дригають. Він викосив усі колючки, коли гляне за двір, аж і там замість кропиви та лопуху ростуть чортики. Кайдаш давай косити кропиву. З хати повиходили сини й невістки. Карпо гукнув до батька. «Що ви, тату, робите? Чи вам діла нема, що ви косите на вулиці кропиву?» «Гет, кропиву! Добра кропива! Хіба ти не бачиш, скільки наросло тих чортів, бий їх сила Божа? Ось я вас, проклятих, усіх викошу!» Сини й невістки побачили, що батько п'яненький, і почали над ним глузувати. Кайдашиха вийшла з хати і почала його лаять. В той час із поля йшла череда. Кайдашеві здалося, що на кожній свині сидить верхом по чортові. Чорти волокли довгі хвости по землі, штовхали свиней під боки ногами і поганяли їх макогонами та кочергами. Свині вибрикували, неначе баскі коні, а чорти гецали зверху та махали руками. «Жінко,
«Чи ти бачиш, що то їде верхом на свинях?» – крикнув Кайдаш до жінки. «Схаменися, п'янице! Чи ти здурів, чи ти знавіснів? Гара, що вже горілки напився!» Здурів! Чи ти чорти їдуть верхом на свинях. Аби й вас сила Божа, Дух Святий при нас і при хаті, а ондечки на панському бугаєві якийсь сидить пузатий та витрішкуватий та рогатий. Такого окаяння та пузяня я й між панами не бачив. А бодай вас хрест побив. А ондечки між вівцями, скільки їх плутається. «Та йди в хату вечеряй!» – крикнула на Кайдаша жінка. «Та протри лишень свої п'яні баньки!» Кайдаш увійшов у хату. На комені блимала лампа без скла і більше чаділа, ніж світила. Глянув Кайдаш за стіл. На покоті сидить чумак, з котрим він зустрічався в Криму, ще як парубком чумакував з батьком. Коло того чоловіка сидить Кайдашів покійний батько і неначе розмовляє з тим чоловіком. Кайдаш придивлявся до їх, впізнав чумака і батька, сів і собі кінець стола і почав з ними балакать. В хаті всі стривожились, усім було не до сміху. Кайдашиха перестала вже й лаятися. «Омельку, стань та помолись Богу. Що це з тобою діється?» «Еге, а хіба ж ти не бачиш, що батько прийшов до мене в гості, та ще з херсонським чумаком?» – говорив Кайдаш. Молодиці полякались. Мелашка побігла до сусідів і покликала кілька чоловіків. Чоловіки прийшли і почали вговорювати Кайдаша, щоб він помолився Богу та лягав спати. Кайдаш став перед образами і почав голосно молитися, як моляться маленькі діти. Кайдашиха хрестила ножем вікна й двері, дістала пляшечку свяченої води і дала Кайдашеві напитись. Мотря побігла за бабою Палашкою. Палашка на селі була знахуркою. Кайдашиха на той час забула про свою змажку та колотнечу з Палашкою. Отчинились двері. Із темних сіней увійшла в хату баба Палашка, повагом та тихо, в білій катанці, зав'язана чорною хусткою. Вона так загоріла в жнива, що її вид чорнів та ще проти білої свити, неначе був помазаний сажею. Маленькі чорні очі блищали, як жар. «Чорна, як сам чорт», – подумала Кайдашиха, – ще перелякає мого чоловіка. Баба Палашка переступила поріг і зараз почала хреститись та нашіптувати. Вона вступила в хату, неначе піп прийшов із молитвою. «Чи ти на палащеній голові чортячі роги», – сказав Кайдаш. «Іду я, раба Божа Палашка, до раба Божого Омелька, все лихо одганяти од його жил, од його жовтої кості, з його червоної крові, з 70 суставів, з його сивого волосся, з його голови, з його булави, з його очей, з його плечей. Зійди на ті болота та на ті очерети, де глас Божий не заходить, де люди не ходять». Кайдаш стояв серед хати і голосно молився. Всі вийшли з хати, зостались тільки з Кайдашем Палашка та Кайдашиха. Баба Палашка налила в миску з кухля води, влила з пляшки трохи свяченої води, вкинула у воду жарину і шматочок печенини, взяла в руки веретено, вмочила його у воду, черкнула шпинькою навхрест по крисках миски, потім взяла ніж, вмочила його в воду і знов черкнула ним так само по мисці та все нашіптувала. «Як пішла я понад очеретами та болотами, та зійшла я на високу могилу. Ой, там на могилі, як на Сіянській горі, там стоїть церковця, бубликом замкнута, медяником засунута. Откусю я медяника, откусю я бублика та вийду в ту церковцю. Свята святиня небесна цариця, п'ятінко, матінко, і ти, святий понеділочку, Божий ключничку. Мокрино, Марино, Ара, Піте, Алепіте, Іван, Дем'яне та ти, Миколає, мир килийський чудотворче.
Пом'яни, Господи, раба Божого Омелька та ті книжки, що в церкві читають, Єрмолої, Бермолої, Савгирю і Щетюю, що телятиною обшита, радуйся Охрімку і Пархмімку, і ти, невісточко, свята покрівонька, що в лаврі замурувалась. Наберу я в черпочок хуху та виллю я на раба Божого Омелька. Галілуй же його, Господи, і шарпни його по боках, по хрестах, по кістках, по чреслах, коло його скотини. Хрест на мені, хрест на спині, уся в хрестах, як овечка в реп'яхах. Помилуй його без костей, Марку, сухий, Никоне, мокрий, Миколаю. Сарандара, Марандара, Гаспіда, угас, Василиска попер. Амінь біжить, амінь кричить, амінь доганяє. Баба Палашка дмухнула на воду тричі навхрест і дала Кайдашеві напитись. Потім вона викликала Кайдашиху в сіни і звеліла їй утопить в горільці маленьке цуценя, намочить в тій горільці на 3 дні оселедця і дати ту горілку Кайдашеві на похмілля. Кайдашиха витягла з скрині чималий шматок полотна, ще й копу грошей і дала Палашці за труда. Кайдашиха так зробила, як їй раяла Палашка. Кайдаш, нічого не знаючи, як напився тієї знахурської горілки, заправленої цуценям та оселедцем, то пив поспіль 3 дні. Кайдашиха тільки рукою махнула і послала його до священника. Кайдаш розказував йому про своє нещастя, найняв молебень Ісусові як Афіст Богородиці, ходив говіти в Богуславський монастир. Він перестав пити на той час, і дідьки перестали йому привиджуватись. «Це моя смерть іде за мною, коли вже до мене приходив небіжчик батько», – говорив Кайдаш. «Добра смерть, коли ви, тато, й не перестаєте пити», – говорив Лаврін. От того часу Лаврін забрав у свої руки і воли, і вози, і все господарство. Загнали діти батька на піч на відпочинок. «Був я колись Кайдаш, а тепер перевівся на маленького Кайдашця», – говорив Кайдаш за чаркою горілки в шинку. Терпів Кайдаш, а далі не витерпів. Знов почав заходити в шинок. Раз була місячна ніч. Кайдаш спав на лаві. Чує він, щось рипнуло дверима, і в хату увійшов його давній знайомий, херсонський чумак. Кайдаш встав і почав балакати з чумаком. Побалакавши в хаті, Кайдаш вийшов на двір і пішов з ним за ворота. От вони вийшли на вулицю і пішли нібито до шинку, але перейшли через греблю, минули село, а шинку все не було. Ідуть вони шляхом та все балакають. Вже вони зійшли з гори, прийшли до росі, перейшли рось через греблю, а шинку все-таки нема. От вже перед ними ліс. Місяць світить на полі, а під лісом лежить густа тінь. Кайдаш увійшов у ту тінь і загубив дорогу. Дивиться він, чумака нема, а кругом його товсті дуби та липи. Зверху через гілля промикується світ місяця, і подекуди його проміння блищить на землі, неначе жовті ясні хустки розстелені по траві або золоті яблука розкидані по землі. Кайдаш глянув униз, перед ним росла купа здорових та високих до самих колін грибів з блискучими, як вогонь, вершками. Купа грибів заворушилась, і з-під неї вискочили малесенькі зайчики і почали плигати один через другого. Зайчики почали сміятись, наче малі діти, а над ними піднявся розкішний кущ папороті і зацвів блискучими іскрами. Квітки сипались, наче іскорки з печі, а далі з куща виросла здорова, як миска, квітка, вся виткана з золота й вогню з червоним жаром в осередку. З квітки знялась огняна птиця і пурхнула на дерево. Кайдаш підняв голову вгору, стукнув лобом об дуба та й прокинувся. «Боже мій, де це я?» – говорив сам до себе Кайдаш. Він стояв в одній сорочці серед густого лісу. Над лісом між гіллям висів повний місяць на небі. Товсті стовбури лип та дубів ледве мріли кругом його, а білі берези блищали, неначе білі воскові свічки. Кайдаш обернувся назад і побачив між деревом поле, облите місячним світлом. Він вийшов з лісу, глянув на поле і вглядів шлях.
Місце було зовсім незнайоме. Він пішов шляхом згори і дійшов до росі. Млинові колеса зашуміли і притягли до себе його увагу. Кайдаш прийшов до млина і тільки тоді зовсім опам'ятався та й роздивився, куди він зайшов. На Кайдаша найшов страх. Йому здалося, що його водить нечиста сила. На його спину неначе хтось сипнув приском. Волосся на голові піднялося вгору, але він прийшов до млина, вглядів людей. Люди ходили, розмовляли, носили мішки на вози. Кайдашеві стало веселіше. Один чоловік поїхав возом через греблю. Кайдаш пішов за його возом, розговорився з ним і йшов за ним до самого села. Вже другі півні проспівали, як Кайдаш прийшов додому і побудив всіх у хаті. Милашка засвітила світло, глянула на Кайдаша і злякалась. Він був жовтий, як віск. Його очі блищали і горіли, як свічки. «Де ти ходиш? Де ти бродиш?» – почала гримати на чоловіка Кайдашиха. Вона думала, що він пив до півночі в шинку. «Хе-хе-хе, ходиш. Добре ходжу. Не сам ходжу, а мене водить», – промовив Кайдаш через силу, схиливши голову на руку. «Завела мене нечиста сила аж у Богуславський ліс». Кайдашиха не йняла йому віри. Вона все думала, що він п'яний. Кайдаш підвів очі і глянув на комин, на шию коло комина. Під шиєю була дірка на піч. Дивиться Кайдаш, із тієї дірки вискочив чортик, такий завбільшки, як кіт, та й знов сховався на піч. Кайдаш не встиг одвести очей, а з-під шиї вискочило вже 2 чорти, показали йому язики і знов сховались у дірку. Кайдаша взяла злість. Він ухопив макогона, кинувся до комина та як трісне макогоном по шиї, аж шматки глини поотколуплювались і посипались додолу. «Омельку, чи ти здурів, чи ти з глузду з'їхав?» – крикнула Кайдашиха. «Ге-ге, здурів. Хіба ти не бачиш, он чорти вискакують із дірки?» «Свят, свят, свят, перехрестися, де ті чорти взялися?» – говорила Кайдашиха. «Нап'ється у шинку та тільки дуріє». Кайдаш обернувся від комина. Коли гляне під стіл, під столом лежить здоровенний, як кабан, та кудлатий чорт із страшною чорною мордою, з рогами і з ротом до вух, з білими здоровими зубами. Кайдаш злякався і сів на лаві. Він зирнув на піл. На лаві й на полу сиділи рядком здорові чорти і клацали до його зубами, неначе вовки. Кожний держав по жарині в роті, жар світився в їх зубах, зубаті пащеки червоніли. Один чорт показував йому на сокиру під лавою і шепотів: «Візьми сокиру та й зарубайся». Другий показував на налигач під полом і шепотів: «Піди в клуню та й повісься». Третій підказував: «Піди до ставка та втопись». «Жінко, чи ти пак не бачиш, скільки чортів сидить на лаві?» – говорив Кайдаш, а сам трусився, аж зубами цокотів. «Господи милосердний, тільки нас лякаєш», – говорила Кайдашиха. Милашка стояла коло печі, ні жива, ні мертва. Лаврін схопився з постелі. «Виведіть мене на двір. Вже чортів повна хата, а між ними здорові мухи літають та чорні круки шугають», – сказав Кайдаш. Лаврін узяв батька за руку і вивів у двір. Милашка злякалась і вибігла слідком за ними. В Кайдашихи трусились ноги від переляку. Вона дістала свяченої води, покропила хату, засвітила страсну свічку перед образами. Кайдаш провітрився трохи на дворі. Лаврін увів його в хату. Страхіття десь зникло. «Треба мені висповідатись», – сказав Кайдаш. «Це, мабуть, смерть моя наступає». Кайдашиха й Лаврін на силу вмовили його лягти на постіль. Тільки що він виліз на піл і хотів лягти, йому здалося, що на постелі лазять здорові раки та чорні павуки. Прудкі павуки, такі завбільшки, як гусенята, кинулись на його, як собаки. Він підвівся і почав обтріпувати одежу.
Та де та нечисть набралась на полу? Кричав Кайдаш, обтрушуючи сорочку. Лаврін, візьми віника та позмітай оту погань. Лаврін узяв віника і ніби щось змітав з постелі. Тоді Кайдаш ліг на постіль і заснув. На другий день Кайдаш пішов до священника, висповідався, але все те нічого не помогло. До його внадився херсонський чумак. Приходив до його вночі, та все неначе водив його десь по пущах та по нетрях. Через тиждень той чумак завів Кайдаша знов на греблю, а вранці його знайшли у воді на лотоках коло самої заставки. Мірошник прийшов підняти заставку і вглядів у воді неживого чоловіка. В млині мололи семигорські люди і впізнали Кайдаша. Волость приставила до втопленика сторожу. 3 дні лежав під вербою Кайдаш, покритий старою свитою, доки приїхав становий і звелів синам узяти батька та поховать. Постив батько 12 п'ятниць, щоб не вмерти наглою смертю та в воді не потопати, а проте втопився. І п'ятниці нічого не помогли, говорив Карпо. Варто було мучити себе цілий вік. Поховали сини Кайдаша з великою честю. Просили священника занести батька в церкву, як ховали, то читали Євангелію трохи не коло кожної хати. Після похорону справили багатий обід. Кайдашиха роздала старцям щедру милостиню, дала священникові на 40 уст. На 4-й день після похорону Карпо й Лаврін почали ділитись батьківськими спадками. «А що, Лавріне, – сказав Карпо, – розділим тепер ґрунт по половині, а то батько одрізав мені городу, неначе вкрав». «То й розділимо, – сказав Лаврін. Чи підемо у волость, чи обійдемось і без волості? А нащо нам здалась та волость? Одміримо по половині город та по половині садок, та й годі, – сказав Карпо. Хіба таки ми самі собі не дамо ради? Про мене міряймо городи самі, – сказав Лаврін. Карпо взяв довгу та рівну ліщину і почав з Лавріном міряти город вздовж та впоперек. Перемірявши город, вони розділили його вздовж по половині і позабивали на межі кілки. «А що, Лавріне, чи будемо городити тин, чи, може, і без тину обійдеться?» – сказав Карпо. «А навіщо той тин здався? Адже у нас двір коло хати спільний, хоч на йому стоїть і твоя, і моя повітка та загорода», – сказав Лаврін. «Проте, нехай буде так», – сказав Карпо. «Але не знаю, як ще наші жінки скажуть», – сказав Лаврін, «про матір вже й не згадуючи». «Хіба в мене жіночий розум, щоб я жінок слухав», – сказав Карпо. Тільки що вони переміряли город та садок, з хати вибігла Мотря. Вона вийшла на город і окинула його оком з горба вниз, а однизу на горб, і вийшла на горб ще й раз поміряла ґрунт очима. Лаврінова частка здалась їй більшою, мабуть, тим, що в чужих руках шматок хліба все здається більшим. Вона скинула з себе пояс та давай міряти город перше впоперек. На Лавріновій половині вийшло більше на 1 пояс. Переміряла вона вдруге. Ой, лишенько, Лаврінова частка була більша аж на 2 пояси. «Бодай вас лиха година міряла, як ви оце переміряли», – сказала сама до себе Мотря і заходилась мірять поясом ґрунт вподовж. Ой, гвалт! Лаврінова половина виходила довша на цілий пояс, ще й висунулась ріжком на вулицю в бузину. «Потривай же!» – крикнула Мотря на весь город. «Це, мабуть, свекруша ще помагала їм мірять. Це вона припустила собі на 1 пояс вздовж та на 2 пояси впоперек, ще й ріжок у бузині собі оттягла». Мотря прожогом побігла до хати, держачи в руках пояс, та репетувала на весь город. Коло припічка стояла та хворостина, котрою Карпо з Лавріном міряв город. Мотря вхопила хворостину і кинулась у двері кулею, як птиця. «Це, мабуть, з матір'ю так міряли город, бодай вас міряв сей та той», – крикнула Мотря на порозі так, що двері в обох хат разом odчинились, і з дверей повискакували всі – і Карпо, і Лаврін, і Кайдашиха, і Мелашка. Вони повітріщали очі на Мотрю.
Чого вилупили баньки, неначе мене зроду не бачили? Як це ви переміряли город? Та нехай його чорти спечуть з такою мірою. Гукнула не своїм голосом Мотря й брязнула на землю хворостиною так, що вона аж захурчала. Ой, захурчав насмішкувато Лаврін. Чого це ти кричиш, неначе на батька? Кричи на свою матір, а я й тобі захурчу тією хворостиною, коли хоч. Як ви міряли город, коли Лаврінова половина більша вздовж і впоперек? Твого розуму не спитали, бо свого, бач, нема, сказав скривжений Лаврін. Неправда твоя, Мотре, спокійно сказав Карпо, склавши руки за спиною. Брешеш сам. Ось я тільки що міряла. Іди у волость, нехай волость нас розсудить, а не свекруха, репетувала Мотря. Отчепись од мене, сатано! Я й дома не була, як вони міряли. Це правдива причепа, сказала Кайдашиха. Бере моє добро, ще й мене й лає. Ідіть міряйте на моїх очах, а як ні, то я ваші кілки на межі геть повикидаю за тин, а таки свого докажу, кричала Мотря. Мотря вибігла з сіней і побігла на город. За нею пішла Кайдашиха з Милашкою, а за жінками пішли чоловіки. Мотря розперезалась і почала міряти город поясом. Впоперек Лаврінова половина вийшла більша на 2 пояси. А що? Чия правда? Як ти міряєш? Піддури кого дурнішого, а не мене, крикнула Кайдашиха. Свою половину міряла, то й натягувала, аж пояс лущав, а Лаврінову половину міряла, то аж пояс бгався. Геть погана, дай я сама перемірюю з Милашкою. Кайдашиха переміряла увесь город упоперек, і знов обидві половини були однакові. А що? Чия тепер правда? Говорила Кайдашиха. Ти міряєш собі, то натягуєш, а чужому міряєш, то стягуєш. Ти б людей соромилась. Тобі б тільки сидіти з жидівками в крамницях та обдурювати на аршині людей. Це якийсь жіночий сажень вигадала Мотря, що стягується і розтягується, як йому треба, сказав насмішкувато Лаврін. А отой ріжок, що в бузину увігнався, яким сажнем будеш мірять? Не бійсь, мені не оддаси, сказала Мотря. То откуси його зубами. А де ж його дідь, коли він вигнався на вулицю, сказала Милашка. Мотря була сердита, що вийшло не так, як вона хотіла. Вона причепилась до Лавріна за батьківську спадщину. Чому ж ви не розділили пасіки, сказала вона. Адже ж пасіка батькова. Гаразд, що все позабирали собі в руки. На Лавріновій половині в садку більше 2 грушами і 1 яблунею. А ти вже й полічила, спитав Лаврін. А вже ж полічила, і своїм не поступлюсь. Садок не твій, а батьківський, сказала Мотря. То пересади на свою половину, крикнув Лаврін. Який її чорт подужає пересадить? Пересадиш, то й підвередися, сказала Мотря. О, підвередися, Мотре, коли Карпо не поможе, сказав, сміючись Лаврін. Вже хоч і підвережусь чи ні, а таки свого докажу, гукнула Мотря і вдарила кулаком об кулак. Ходім лиш зараз у волость, нехай нас волость розсудить, а не ти з свекрухою. Дай лишень нам половину пасіки, а як ні, то бери, Карпе, сокиру та й рубай груші. Я свого не подарую, кричала, аж сичала Мотря. Та дивись лишень, на твоїй половині все старі груші, а на моїй щепи, сказав Лаврін. Мотря каже правду. Ви нам дайте половину пасіки, половину овець та свиней, сказав Карпо. Ова, який розумний! Забери ще половину котів та собак, кричала Кайдашиха. А хто батька лупив у груди? Лаврін хоч батька не бив. Не бив, тільки не слухав, сказав спокійно Карпо. А ти забув, що я ще живу на світі, і я маю якесь право на батькове добро. Ти ладен, мабуть, мене живою в могилу закопати, говорила Кайдашиха. Ти хочеш із своєю Мотрою мене, сироту, скривдить. Ні, Карпе, нехай нас громада розсудить. Як громада, то й громада. Ходім у волость, бо я своєю часткою не поступлюсь, сказав Карпо. Карпо з Лавріном та з Кайдашихою пішли у волость, а Мотря з Милашкою зостались у дворі коло волості. Волость присудила Лаврінові та матері батьківське добро, бо Карпо вже свою частку ще за живоття батька забрав. Як почула це Мотря, то трохи не скрутилась і наробила крику під волостю. От того часу
Між Кайдашенками і їх жінками не було миру й ладу. Карпо й Мотря посердилися з Лавріном та Кайдашихою і перестали заходити до їх у хату. «А що, Мотре, виграла? Здобрій тим, що тобі волость присудила», – дражнилась стара Кайдашиха з Мотрею. «Дражніть уже, дражніть, як ту собаку», – говорила Мотря й трохи не плакала від злості. Обидві сім'ї насторочились одна проти другої, як два півні ладні кинутись один на другого. Треба було однієї іскорки, щоб схопилась пожежа. І та іскорка незабаром впала поперед усього на сміття. Раз уранці Мелашка вимила хату і половину сіней, обмила коло своєї призьби, змела сміття до порога та й пішла в хату за рядюгою, щоб винести сміття на смітник. Саме тоді Мотря вибігла з сіней і вгляділа коло порога сміття. Сміття було підметено аж під Мотрину призьбу. «Доки я буду терпіть от цієї іродової Мелашки!» – крикнула Мотря на увесь двір. Вона вхопила Деркача та й розкидала сміття попід Лавріновою призьбою. Мелашка вийшла з хати з рядниною. Коли гляне вона, сміття розкидане геть попід її призьбою і по призьбі. «А хто це порозкидав сміття?» – спитала Мелашка в Мотрі. «Я розкидала. Не мети свого сміття під мою призьбу, бо я тебе ним колись нагодую», – сказала з злістю Мотря. «А зась! Не діждеш ти мене сміттям годувати. Нагодуй свого Карпа», – сказала Мелашка і почала змітати сміття докупи до порога. «Не мети до порога, бо мені треба через поріг ходити», – ляснула Мотря. «А вже ж, велика пані, полякаєш, княгине, золоті підківки», – сказала Мелашка. «Не мети до порога, бо візьму тебе за шию, як кішку, та натовчу мордою сміття, щоб удруге так не робила», – сказала Мотря. Мотрині слова були дуже докірливі. Мелашка спалахнула від сорому. «Ах ти ж, паскудо, то ти смієш мені таке говорити? Хіба ти моя свекруха? Ти думаєш, я тобі мовчатиму?» – розкричалась Мелашка. «То ти мене вчиш, як малу дитину? Ось тобі, ось тобі!» І Мелашка підкидала сміття Деркачем на Мотрину призьбу, на стіни, на вікна, аж шибки у вікнах дзвеніли, а що було мокре, то приставало до стіни. Мотря глянула й рота роззявила. Вона не сподівалась від Мелашки такої сміливості і спочатку не знала, що казати. «То це ти так, то це та, що від свекрухи втікала». «Ти мені не свекруха, а я тобі не невістка. Я від тебе не втікатиму і мовчать тобі не буду. Ось тобі на, ось тобі на!» Деркач свистів, як шуліка в повітрі в Мелашчиних руках, аж шибки дзвеніли. Мотря кинулась до Мелашки та й почала видирати Деркача з рук. Мелашка була слабкіша і випустила його з рук. Мотря замахнулась на неї Деркачем. Карпо сидів у хаті, почув, що у вікна щось порощить. Йому здалося, що у вікна б'є град. «Що це за диво? Небо ясне, а у вікна порощить град», – подумав він. «Гвалт! Гвалт!» – закричала Мелашка. «Якого ти, дідька, чіпляєшся до мене, сатано?» З хати вибігла Кайдашиха просто від печі з кочергою в руках. Вона вгляділа, що Мотря підняла Деркача вгору і ладно вперіщить Мелашку, і махнула на Мотрю кочергою. Мотря отскочила від призьби, кочерга потрапила в Мотрине вікно. Шибка дзенькнула, а дрібне скло посипалось на призьбу. З хати вибіг Карпо, а за ним Лаврін. 3 молодиці вчепились до кочерги та до Деркача, кричали, тягались, сіпали ті причандали на всі боки. Деркач розірвався. Нехворощ посипалася з Деркача, неначе пір'я з гуски. Чоловіки розборонили жінок і розігнали їх. «Одривай хату! Не буду я з вами жити через сіни, хоч би мала отут пропасти», – репетувала Мотря. «Бери, Карпе, сокиру та зараз одривай хату. А як ти не хочеш, то я сама візьму сокиру та й загожусь коло хати». «Чи ви показилися, чи знавісніли?» – говорив Карпо. «Хто це розбив вікно?» «Твоя мати. Це вже пішлося, наче з Петрового дня. Одна впакустила мені стіни, друга вікна побила. Ось тобі за те. Ось тобі!» – крикнула Мотря і почала хапать рукою з калюжі грязь і кидать на Мелащину хату. Біла стіна стала ряба, неначе її обсіли жуки та гедзі.
Бий тебе, сила Божа! Не кидай, бо я тобі голову провалючку чергою!» – крикнула Кайдашиха і погналася за Мотрею. Мотря втекла за причолок, виглядала з-за вугла і репетувала та лаяла Кайдашиху. «Лаврін! Лаврін! Одривай їй хату! Про мене нехай Мотря йде жити під 3 чорти або під греблю. Я з нею з роду віку не буду жити під однією покрівлею!» – кричала Кайдашиха. «Карпе, одривай хату, бо я підпалю її й себе та й на Сибір піду!» – кричала Мотря. «Лаврін! Одривай їй хату, бо я ладний до сусід вибратись. Зараз піду у волость, та нехай громада зійдеться та розкидає їй хату!» – кричала Кайдашиха. З тими словами Кайдашиха накинула свиту та й побігла у волость позивати Мотрю та Карпа. Волосний покликав Карпа на суд. Карпо сказав, що він не думає одривати хати, а то тільки полаялись та побились молодиці. Волосний вигнав Кайдашиху з хати. Слідком за Кайдашихою прибігла у волость Мотря і почала розказувати, починаючи від сміття. Волосний слухав та й плюнув. «Ідіть ви собі к нечистій матері та про мене повибивайте й очі, не тільки вікна», – сказав Волосний та й пішов у хату, ще й двері причинив. Того ж таки вечора Кайдашиха повечеряла з дітьми і вже лагодилась лягать спать, коли чує вона, на горищі закиркали всідалі кури, закричали й кинулися з сідала. «Ой, тхір на горищі!» – сказала Кайдашиха. «Може, злодюга лазить?» – сказав Лаврін. Кайдашиха вхопила лампу і вискочила в сіни. За нею вискочили в сіни Лаврін та Милашка. В сінях було ясно. Хтось лазив на горищі із світлом. «Хто там лазить?» – гукнув Лаврін. З горища ніхто не обзивався, тільки одна курка киркала на все горло, неначе їх хто душив. Лаврін вискочив на драбину і заглянув на горище. Там стояла Мотря з куркою в руках. «Якого це ти нечистого полохаєш наших курей?» – крикнув Лаврін, стоячи на щаблі. «Хіба ти не бачиш? Свою курку впіймала на вашому сідалі». «Хіба ж ми просили твою курку на наше сідало?» – гукнув Лаврін. «Чи шапку перед нею знімали, чи що? Верни лишень мені яйця, бо моя чорна курка вже давно несеться на твоєму горищі». Мотря лазила по горищі та збирала по гніздах яйця. Сполохані сліпі кури кидались по горищі, падали в сіни на світ. «Ой, Боже мій, це не Мотря, а бендерська чума. Вона мене з світу зжене», – говорила Кайдашиха. «Ще хату підпалить лампою. Покарав мене Господь, та вже й не знаю за що». «Мабуть, за вашу добрість», – обізвалась Мотря з горища і спустила з горища на щабель здорову ногу з товстою литкою. Одна курка впала з горища і погасила світло. В сінях стало поночі. Лаврін стояв, сп'явшись на драбину. Мотря штовхнула його п'ятою в зуби. Він сплюнув у сіни. Мотря штовхнула його по носі другою п'ятою. Гаряча литка посунулась по його лиці. Мотря ладна була сісти йому на голову. «Куди ти сунеш на мою голову?» – крикнув Лаврін і почав трясти драбину. «Не лізь, бо я тебе сяка-така душа скину з драбини». Лаврін скочив у сіни і почав хитать драбину. Драбина стукала об стіну. «Скинь її з драбини додолу, нехай собі голову скрутить, щоб знала, як лазить на наше горище», – кричала в темних сінях Кайдашиха. Лаврін прийняв драбину, Мотря повисла на стіні. Половина Мотрі теліпалася на стіні, а друга половина вчепилась у бантину, як кішка, однією рукою та ліктем другої руки. Мотря держала в руці курку і не хотіла її пускати, а в пазусі у неї були яйця, дуже делікатний крам. Мотря боялась наробити у пазусі яєшні, держалась за бантину і ніяк не могла видертись назад на горище. Нижча половина тягла її вниз. «Ой, лишенько! Ой, упаду! Ой-ой, гвалт!» – зарепетувала Мотря не своїм голосом. От гвалту Карпо не всидів у хаті і вискочив у сіни з світлом. Лаврін стояв серед сіней з драбиною. Мотря теліпалась на стіні, неначе павук на павутинні. «Драбиною її плещи, та добре!» – кричала Кайдашиха. «Нехай не збирає яєць на нашому горищі!»
Кайдашиха кинулась до драбини і була б справді почастувала нижчу половину Мотрі драбиною, але Карпо видрав драбину в Лавріна, пхнув матір так, що вона трохи не перекинулась, і підставив драбину під Мотрю. Вона злізла додолу з куркою в руках. «Отдай мені яйця, злодійко! Нащо ти покрала наші яйця?» – репетувала Милашка. «Це моя курка знесла», – говорила Мотря, втікаючи в свою хату. «А хіба ж твоя курка їх позначила, чи що? Як не вернеш яєць, я піду у волость», – говорила Кайдашиха. «Про мене йдіть і за волость», – кричала Мотря з своєї хати, витираючи ганчіркою яєшню в пазусі. Милашка засвітила світло, половила в сінях свої кури і повикидала їх на горище. В обох хатах ще довго було чути крик. Той крик стихав помаленьку, як хвиля на воді після вітру, доки зовсім не затих. «Одривай хату від цих злиднів», – говорила Мотря в своїй хаті Карпові. «Чи ти здуріла, чи що? Неначе хату одірвати так легко, як шматок хліба одкраять. Ти не знаєш, що то буде коштувати?» «Що б там не коштувало, одривай, ані я сама одірву», – говорила Мотря. «Ану, спробуй, оце вигадала таке, що й купи не держиться». Одначе швидко після того Карпо побачив, що Мотря говорила таке, що держалось купи. На другий день Кайдашиха прибралась і пішла до священника жалітись на Мотрю. Вона розказала все діло не так священникові, як матушці. Матушка дала бабиним онукам коржиків та бубликів, печених з сахаром. Кайдашиха принесла ті гостинці, роздала Милащиним дітям. Мотрині діти почули носом гостинці і повибігали в сіни. Кайдашиха роздала їм по бубликові. «Не беріть од баби гостинця, бо вона злодійка!» – крикнула Мотря із своєї хати. Діти забрали гостинці та й давай махати рученятами на бабу та промовляти ті слова, що їм доводилось не раз чути од матері. «Баба погана, баба злодійка!» – лепетали діти. «А гостинця взяли од баби, ще й бабу лаєте!» – сказала Кайдашиха й заплакала. Мотря вискочила з хати, пооднімала од дітей бублики та й кинула собакам. «Чи ти людина, чи ти звірюка?» – сказала Кайдашиха, втираючи сльози. Того таки дня Мотрин старший хлопець напився з Милащиного кухля води коло Милащиної діжки, бо в сінях стояло 2 діжки з водою – Мотрина по один бік, Милащина по другий. Малий хлопець, не розбираючи материного погляду на право власності, вхопив кухоль з тієї діжки, що стояла до його ближче, але якось не вдержав кухля в руках, упустив та й розбив. Кайдашиха вискочила з хати і наробила галасу. «Ачі, родова душе! Вчила дітей мене лаяти, а твої діти мені шкоду роблять!» – крикнула Кайдашиха до Мотрі в двері. «Іди лишень сюди та подивись!» Мотря вибігла з хати і подивилась. Черепки лежали далі, а хлопець стояв, засунувши пальці в рот і схиливши винну голову. Кайдашиха, недовго думавши, вхопила кухоль з Мотриної діжки та хрьоп ним об землю. «О, це чорт його й видав! Старе, як мале! Зовсім баба з глузду з'їхала! Що вам дитина заподіяла?» – крикнула Мотря. «Твої діти такі зміюки, як і ти! Наплодила вовченят, то не пускай їх до моєї діжки! То сховайте свою діжку в пазуху, а кухля мені купіть, бо ви не дитина!» – сказала Мотря. «Ова, гаразд, що розпустила своїх дітей, як зінських щенят. Не діждеш!» – сказала Кайдашиха. «Коли так, то і я вам оддячу», – сказала Мотря. При тих словах вона побігла в Лаврінову хату, вхопила з полиці горшка і хрьопнула ним об землю. Милашка і Лаврін тільки роти пороззявляли. Мотря вибігла з хати, Милашка за нею. «Коли так, то і я зугарна до московської закуції», – закричала Кайдашиха і, як несамовита, вбігла в Мотрину хату, вхопила з припічка здорову макітру та хрьоп нею об землю. Карпо схопився з лави. Йому здалось, що мати збожеволіла. «О, 112 чортів вам з Милашкою разом! За таку макітру я знаю, як вам оддячити», – закричала Мотря, бліда як віск. Вона вскочила в Лаврінову хату, вхопила кочергу та й свиснула нею по купі горшків, що сохли на лаві.
горшки застогнали, черепки посипались додолу. Кайдашиха, недовго думавши, вхопила кочергу, Мелашка вхопила рогача та в Мотрину хату. Кайдашиха лупила кочергою горшки по полиці, Мелашка частувала миски рогачем на миснику. Горшки сипалися з полиці, як яблука з яблуні, неначе земля тряслася. Кайдашенки так здивувалися, що їм здалося, що молодиці зовсім показились. Лаврінові спала на ум думка, чи не покусала часом матері скажена собака. У Карпа була така сама думка. Йому здалося, що до Мотрі вже приступає. Але глянули вони, що з полиці сиплються горшки, а з мисника миски, то давай оборонять полицю та мисник. Карпо на силу поборов матір і одняв однеї кочергу. Лаврін висмикнув з мелащених рук рогача і спас живоття 3 полумискам. Всі 3 молодиці на силу дихали. Вони разом верещали, гвалтували, лаялись. Клекіт у хаті був такий, що не можна було нічого розібрати. «Ти змія люта, а не свекруха!» – кричала Мотря. «Буду я чортова дочка, коли не розіб'ю тобі кочергою голови!» «Хто? Ти? Мені, своїй матері!» – сичала Кайдашиха. «Карпе, чи чуєш, що твоя Мотрунька говорить на мене? То це ти таке говориш мені, своїй матері?» «Карпе, візьми вірьовку та повісь її зараз у сінях на бантині, бо як не повісиш, то я їй сама смерть заподію. Карпе, візьми на лигача та прив'яжи на 3 дні свою матір серед вигону коло стовпа, мов скажену собаку. Нехай на неї 3 дні собаки брешуть, нехай на неї 3 дні вся громада плює. Вона мене або отруїть, або зарубає», – верещала Мотря. «Що ти кажеш? Щоб мене, мій син, моя кров, та прив'язував налигачем серед вигону на сміх людям?» – сичала Кайдашиха. «Ось я візьму мішка та напну тобі на голову, мов скаженій собаці, бо ти нас усіх перекусаєш». Кайдашиха витягла з-під лави порожнього мішка і кинулась до Мотрі. Карпо тільки очі витріщив і не знав, кого слухать. Чи вішати жінку, чи прив'язувати налигачем матір. «Ти злодійка! Ти покрала в нас яйця!» – кричала Кайдашиха і кинулась до Мотрі з мішком у руках. «Брешеш? Не докажеш. Ти сама злодюга, бо обкрадала мене, мою працю цілий рік. Я на тебе робила, як на пана панщину!» – кричала Мотря. «А чом же ти мене не кидала, коли тобі було в мене погано?» – пищала Кайдашиха. «Чом тебе чорти не однесли на Бесарабію або за Греницю?» «Ова, через таке паскудство! Оце б я тікала за Греницю. Тікай сама, коли хоч, під шум, під греблю!» – гвалтувала Мотря. «Ти злодюга, ти відьма!» «Хто? Я відьма, я злодюга!» – сичала Кайдашиха. «Ось тобі на!» Кайдашиха тикнула Мотрі дулю і не потрапила в ніс, та в око. Мотря вхопила деркача і сунула держалном Кайдашисі просто межи очі. «Ой, лишенько, виколола проклята зміюка мені око!» – заплакала Кайдашиха і вхопилась за праве око. В неї з ока потекла кров. Лаврін та Мелашка побачили кров і розлютувались. Вони кинулись оборонять матір. Лаврін пхнув Мотрю, Мотря дала Сторчака на лаву. Карпо кинувся обороняти Мотрю і пхнув Лавріна. Лаврін ударився об мисник. 3 полумиски, захищені Лавріном од наглої смерті, посипались йому на голову. «Одривай, Карпе, хату, бо я тебе покину з твоєю проклятою матір'ю, з твоїм іродовим кодлом!» – репетувала Мотря. «У волості її, розбишаку, у тюрму її! Одривай, Лавріне, її хату, бо я сама полізу та буду зривать кулики!» Лаврін і справді розлютувався. Він ухопив драбину, приставив до стріхи, вискочив на покрівлю і почав зривати кулики з Карпової хати. Кулики сипались на землю. На хаті заблищали крокви і лати, наче сухі ребра. Тим часом Кайдашиха зумисне розмазала кров по всьому виду. Замазала в кров пазуху, повисмикувала з-під очіпка волосся і побігла до священника, а потім у волость і наробила там гвалту. «Ой, Боже мій, дзвоніть у всі дзвони,
Карпо з Мотрею вбили Лавріна, вбили Мелашку, вбили й мене. Ой, рятуйте, хто в Бога вірує!» – кричала не своїм голосом Кайдашиха у волості. «Скликайте громаду, та зараз!» Волосний і писар, побачивши окривавлену Кайдашиху, полякались і побігли до Кайдашенків. За ними бігла Кайдашиха та галасувала на все село. Волосний з писарем прибігли в двір і вгляділи живого Лавріна, котрий сидів на хаті та зривав кулики. З хати вибігла Мелашка, здорова й жива, а за нею Мотря. «Рятуйте мене!» – голосила Мотря. «Як мене знайдуть зарубану сокирою, то нехай уся громада знає, що мене зарубала свекруха! Рятуйте, хто в Бога вірує!» «Чого це ти на вісна кричиш?» – спитав голова. «Адже ж ти жива!» «Рятуйте мене! Вона мене вбила!» – репетувала Кайдашиха. «Чи ви показились, чи що?» – сказав писар. «Бігає по дворі й кричить, що її вже вбили. Що у вас тут скоїлось?» «От що скоїлось!» – ткнула пальцем на око Кайдашиха. «А ти що робиш ото на хаті?» – гукнув голова до Лавріна. «Зараз мені злазь та давай отвіт перед нами». «Не злізу, доки не одірву Карпової хати», – говорив Лаврін і швиргонув куликом волосному на голову. «Якого ти нечистого кидаєшся куликами? Зараз мені злазь, а то я полізу та сам тебе стягну та всиплю тобі 100 різок», – сказав волосний. Лаврін трохи прохолов, зірвавши 50 куликів, і зліз додолу. Волосний з писаром пішли в хату. В Лавріновій і Карповій хаті валялись купами черепки. З хати повибігали діти, вгляділи страшне закривавлене бабине лице і підняли гвалт. Собаки гавкали на писаря та на голову, аж скиглили. Із села почали збігатись люди. Волосний з писарем та з кількома громадянами повели у волость Кайдашенків, їх жінок та Кайдашиху. Вони на силу розплутали їх справу і присудили Карпові одірвать хату і поставити окроми на своєму городі. Бо Лаврін, як менший син, мав право зостатися в батьковій хаті і за те був повинен додержать матір до смерті. Громада присудила розділити ґрунт між Кайдашенками по половині. Волосний таки посадив Мотрю за бабине око в холодну на 2 дні. Після такої колотнечі стара Кайдашиха заслабла. В неї нагнало око, як куряче яйце. Око стухло, але от того часу вона осліпла на праве око. «Господи, от чого це в нас почалася колотнеча в сім'ї?» – сказала Кайдашиха. «Це воно не дурно. Це, мабуть, майстри закладали хату не на смерть, а на колотнечу». Кайдашиха надумалась піти до священника і просити його, щоб він освятив хати. Не сказавши нічого Лаврінові й Карпові, щоб вони часом тому не спротивились, Кайдашиха побігла до священника і попросила його освятить хати. Наступав храм в Семигорській церкві, і молодиці на селі почали мазать хати. Мотря якраз того дня полізла в піч, щоб її вимазать. Кайдашиха прийшла додому з священником, і з ними прийшов і дяк з паламарем. Священник покропив свяченою водою хату й сіни. Кайдашиха просила його посвятити Карпову хату. Їй все-таки шкода було сина. Кайдашиха odчинила двері в Карпову хату, а там з припічка теліпались ноги п'ятами догори, пальцями вниз. Товсті литки стреміли, наче 2 деревини. В печі лежала Мотря. Священник покропив Карпову хату. «А нащо ви, мамо, святите мою хату? Хіба я вас просив, чи що?» – сказав матері Карпо. «На те, щоб твоя жінка не била горшків та не вибивала очей», – сказала Кайдашиха. «Нашу хату майстри закладали на твою Мотрю. То святіть, мамо, перше себе, бо й ви не безвинні. Набили горшків удвох з Мелашкою, більше од Мотрі», – сказав Карпо. «Не жартуй, сину, ти ще молодий. Пам'ятай, у тебе діти, в тебе худоба. Гляди лишень. Та вже святіть, не святіть мою хату, а я її одірву та й не буду закладати на колотнечу», – сказав Карпо і зараз заходився одривати хату та ставить на своєму ґрунті. Двір був невеликий, а як його розділили, то очевидячки обидві половини стали ще менші.
Стара хата стояла на вулицю боком, бо хати в селах ставлять вікнами й дверима на південь, а південь припадав не на вулицю. Карпо поставив свою хату недалечко од Лаврінової. Вона стояла до Лаврінових дверей за двірком. Мотря намагалась, щоб Карпо загородив такий тин, щоб і птиця через його не перелітала. Карпо мусив перегородить і двір, і город. «Отак би ти, Карпе, давно зробив, то були б і горшки цілі, і в твоєї матері очі не повилазили б», – сказала Мотря. Перебули Кайдашенки зиму на опрічних дворах, і дві сім'ї почали потроху миритись. Спершу почали забігати з однієї хати в другу діти. Їм байдуже було про батьківську колотнечу. За дітьми почали забігати один до другого батьки для своєї господарської справи, то за стругом, то за свердлом, то за сокирою. Спершу в повітки, а потім і в хати, а вже за ними почали любенько через тин розмовляти й жінки. Тільки Кайдашиха не ходила до Мотрі. Сліпе око навіки загородило їй стежку до неї. На Кайдашевій давній оселі повіяло миром. Щоб не бігати кругом через ворота, Карпо й Лаврін зробили в дворі через тин перелаз. Мир між братами поміцнішав ще більше задля господарської справи, задля спільної вигоди. Карпо, одрізнившись від батька, спочатку таки набрався багато лиха, поки зібрався на своє хазяйство. Він був чоловік гордий, упертий, не любив нікому кланятись, навіть рідному батькові. В його була тільки пара волів, які йому треба було спрягатися під плуг. Він ніколи не просив волів у батька, а напитував супряжів між чужими людьми. В Лавріна зосталась пара батькових волів. Карпо спрягався з Лавріном, і вони вдвох у супрязі орали попереду Карпове поле, потім Лаврінове. Карпо ходив за плугом, а Лаврін був за погонича. Спільна вигода присилувала їх помагати один одному в оранці і в сівбій, і в заволікуванні, і в возовиці. Саме тоді пішла залізна дорога з Києва недалечко від Семигор. Селяни почали держати коні і ставали під хуру возить на залізну дорогу сахар із ближчих сахарень, борошно з панських та єврейських млинів. Карпо й Лаврін купили й собі по коняці. А так, як на одному коні далеко не заїдеш і багато ваги не завезеш, то вони спрягались кіньми під одну хуру і ділились заробітками по половині. Податі були великі, плата за землю була чимала, і Карпо й Лаврін побачили, що поле не настачить їм грошей на податі, і мусили шукати заробітків в осінній та зимній безробітний час. Громада у волості обирала Карпа за Десяцького. Карпо чоловік гордий та жорстокий, з його буде добрий сіпака, може, його боятимуться хоч баби та молодиці, говорила громада. А може, панове громадо, ми оберемо за Десяцького Мотрю, прикинув слівце один жартівливий чоловік. Не можна, вона повибиває всім бабам очі, гукнули чоловіки, сміючись. Прийшов приказ із волості рівняти шляхи, лагодити мости та насипать на багнах греблі. Карпо загадував людям на роботу і попереду усього звелів скопать той капосний горбик на горі, вище від свого городу, на котрому його батько поламав десятків зо два возів. «Ану, Лавріне, бери заступа та йди на роботу», – загадував Карпо братові. «Піди вижени на роботу свою Мотрю», – промовила стара Кайдашиха. «І Мотрю вижену. Ви думаєте, що пожалію?» – говорив Карпо. Він і справді мусив вислати на роботу й свою Мотрю. Люди покопали спуск навкоси, так як колись радив старий покійний Кайдаш, ще й горбик молодиці знесли в приполах під Карпів тин. Минуло чимало років після панщини. Громада трохи заворушилась і почала встоювати за свою вигоду, за своє громадське право. Тим часом громада почала діло з жидом. Один багатий жид з містечка заплатив панові добрі гроші і купив собі право поставити в селі на панській землі шинки. Він заквітчав своїми шинками село з 4 боків і пустив горілку по дешевшій ціні, ніж в громадському шинку. Люди кинулись за горілкою до жидівських шинків. Громадський шинок стояв порожній, в його ніхто й не заглядав. Волосний зібрав громаду. Кайдашенки почали кричати в громаді. «Панове громадо», – говорив Карпо,
Нехай ніхто з села не купує горілки в жидівських шинках. Посадім коло шинків десятських та соцьких, нехай дрючками одганяють людей. А я сам сяду з дрюком і буду одганяти хоч би й свою рідню, гукнув Лаврін. Нехай жиди посидять дурно ціле літо над своїми барилами, посидять та й підуть. Добре, Кайдашенки радять, загукала громада. Посадім людей та й не пускаймо нікого в жидівські шинки. Громада порадилась і розійшлась. Жид побачив, що не переливки, взяв відро горілки, одніс волосному, друге одніс писареві, зібрав до себе в шинок чоловік таких із 10, що заправляли громадою, і поставив їм ціле відро горілки. «Чого нам змагатися?» – говорив хитрий жид. «Нащо вам мене кривдить? Буду я заробляти, будете й ви. Я поставлю ціну в своїх шинках таку, як у вашому, ще й зараз заплачу волость 40 карбованців от чіпного». «Чи вже заплатиш?» – гукнули чоловіки. «Ой-ой, чом і не заплатить для добрих людей? Ви думаєте, що я жид, то в мене й душі нема. Я ладен і на церкву дати. Та що там говорити? От вам хрест, коли не ймете віри». І жид перехрестився зовсім по-християнськи. «Чи ти ба, жид хреститься», – загомоніли люди. «Ви думаєте, що я не поважаю вашої віри? Та я ладен жити з вами, як з братами», – підлещувався жид. «От вам ще відро горілки. Суро, а винеси гостям оселедців та паляниць», – гукнув жид до жидівки. Сура зітхнула на всю кімнату, так їй було шкода оселедців, але вона винесла і поклала перед людьми на столі. «Їжте, добрі люди, ви думаєте, що я шкодую для вас», – говорила Сура. «Ой, веймір, ой-ой», – прикинула вона вже тихенько, виходячи з хати. Люди пили, закусювали та слухали Берка. А Берко неначе грав їм на цимбалах своїми облесливими словами. Давні панщанники понаставляли вуха та слухали Берка. Його слова, підсоложені горілкою та приправлені оселедцями, так і влазили в їх душі. Вони не знали, що жид вибере ті 40 карбованців і за оселедці, і за ту горілку, що вони в його дурнички п'ють. Із їх таки кишень, то недоливками, то водою, підлитою в горілку, то більшою платою. Люди розстали, як віск, і почали хвалити жида. Декотрі вже були зовсім п'яненькі. «Так що ж, панове, так ще й які панове? Що тепер пан перед вами? Ви, Грицьку, тепер пан. От хто пан. Що схочете у волості, те й зробите. Ви, Петре, тепер господар на все село, ніби князь. Тепер ви, пани, а пани вже перевелись на Іцькову сучку», – підлещувався Берко до мужиків. «Так що ж, панове, чи згодитесь громадою отдати мені і свій шинок, і будете пускати людей в мої шинки? Я подарую 40 карбованців на волость, а за ваш шинк зараз покладу гроші на стіл». «А добрий жид», – гукнув один п'яненький мужик, – «ще й гроші зараз дає. Будемо стояти на сході за його». «А вже ж будемо, бо ще й на церкву покладе». Саме в той час Карпо Кайдашенко їхав з ярмарку, вглядів коло панського шинку купу людей та й став. Берко знав, що Карпо горілки не любить, і на сході йде все проти його. Він сховався в кімнату. «Здоров був, Карпе!» – гукнув Грицько і почав обнімати і цілувати Карпа. Гостра неголена Грицькова борода колола Карпове лице, неначе голками. «Та здоров був!» – говорив Карпо, одвертаючи лице. «Та годі вже!» «Здоров був, соколе, та зайди, бо в шинк, та випий хоч чарочку з нами!» – молов Грицько, і знову хопив Карпа руками за шию і цмокнув його в щоку. Грицькова борода подряпала Карпові щоку, аж кров виступила. «Та от чепись, і к нечистій матері! Оце припало тобі цілуватись, аж кров виступила на щоці!» «Серце, голубчику, чи вже ти оце не вип'єш з нами хоч по одній чарці, хоч півчарки? Та тут же такий добрий жид, а що вже й казати!»
Грицько розвів знов руки і наставив губи. Те очіпись собі. Піди обніми та поцілуй мою коняку, коли вже припала охота цілуватися, — говорив Карпо. — А нащо це ви горілку п'єте в жидівському шинку? — спитав Карпо. — Та бодай не казати, — сказав Грицько. — Тут такий добрий жид, такий добрий, чорт його знає, де він такий добрий взявся. Благодарення Богу і всім святим, він і на церкву дасть. От то кумедія. А ви забули, що самі на громаді постановили? Серце, голубчику, білий лебедику, — говорив п'яний Грицько, тикнувши колючою бородою Карпові в ніс. Та не цурайся, бо нашого хліба солі. Карпо побачив, що з п'яним розмовлять, тільки гаяти час. Вдарив коняку батогом, віз покотився. Карпе, Карпе, та зайди, бо хоч по крапельці, хоч півкрапельки, — гукав ззаду Грицько і біг за возом. На другий день зібралась громада. Прийшов Карпо і вдивився. Громада співала вже іншої. Волосний та писар тягли за громадою і кричали, щоб отдати Беркові і громадський шинк, не тільки щоб пускати людей по горілку і в жидівські шинки, бо Берко зараз плате гроші. Панове громадо, погана ваша рада, я не пристаю на це, — сказав понуро Карпо і одійшов від громади набік. Громада отдала Беркові громадський шинк, хоч Берко на церкву грошей не дав, а тільки дурив п'яних мужиків. Громада дорого потім заплатила хитрому жидові. Берко приймав за горілку не тільки пашню, але навіть крадене сіно й солому. Понесли люди мішками пашню в Беркову комору, а Берко тільки гладив бороду білою рукою, дивився, як п'яні мужики валялись під його шинком, та зараз таки підняв скажену ціну на горілку в усіх шинках. Цілу зиму й весну Кайдашенки прожили в ладу. Кайдашиха, котру тепер на селі дражнили безокою економшею, сердилась на Мотрю. Але невістки на те не вважали і жили собі в згоді. Лаврін любив Милашку. Ніколи її не то що не бив і пальцем не зачепив, навіть ніколи не лаявся з нею. Мотря часто гризла голову Карпові, але він не любив говорити і більше мовчав. Але настала весна. Хати Кайдашенків стояли дуже близько одна коло одної, і їх городи були перегороджені тільки поганеньким тином. Милашка посадила огірки коло самого тину. Огірки зійшли, як зелене руно. Показались ранні огірочки. Мотрин півень перескочив через тин та давай вибирати Милащині огірки. Півень сокотав та скликав курей. Всі Мотрині кури перелетіли через тин в огірки. За курами полізли крізь тин курчата. Квочка вигребла яму саме серед огудення. Стара Кайдашиха вийшла на город, угляділа таку шкоду та аж за голову вхопилась. Вона налапала під ногами палицю та й поперла нею на курей. Палиця влучила в півня. Півень крикнув і потяг через тин перебиту ногу. Двоє курчат лягло на місці. Мотря вибігла і вгляділа свого півня. Півень тяг ногу по землі. «Чи це ви, мамо, перебили моєму півневі ногу?» – гукнула Мотря через тин до Кайдашихи. «А то хто ж? А як ще раз твої кури підуть на наші огірки, то я їх поріжу та поїм. То й заплатите. Хіба в нас волості нема?» – говорила Мотря. «Не було пак вам на городі місця для огірків. Насадили перед самим перелазом. Карпе, чи ти бачиш, що це таке?» «А що? Півень ногу волочить», – спокійно обізвався Карпо. «Карпе, піди до матері та скажи їй, нехай вона другий раз не б'є моїх курей», – чіплялась Мотря. Мукнув Карпо, стоячи коло хати. «Карпе, чи ти чуєш, що тобі позакладало?» – кричала Мотря. Карпо стояв і дивився на півня. «Карпе, чи ти глухий, чи ти хочеш мене з світу зогнати? Піди та вилай свою матір». «Іди та й лайся, лайся про мене хоч до самого вечора», – сказав дуже спокійно Карпо. «Так,
Їй Богу так, оце добре. Мати вбила 2 курчат, перебила півневі ногу. Підсипай, перцю, насмішкувато сказав Карпо. Біжи, нехай Лаврін заплатить за півня, крикнула Мотря під самим вухом у Карпа. Ну, голосніше, бо не чую. Підкидай солі до перцю, бо вже давно їли з перцем. Піди посип перцем своїй матері в носі та в роті, верещала Мотря. Ай, бреклива ж ти, Мотре, хоч я тебе колись любив за той перець. Вже дуже наперчила. Бий тебе, сила Божа, ледащо, крикнула Мотря, кидаючись до Карпа. Отчепись, бо як пхну, то й перекинешся, промовив спокійно Карпо, скоса подивився на Мотрю і насупивши брови. Мотря оступилась. Саме того вечора Лаврінів кабанчик просунув рилом тин і побіг у Мотрину картоплю. Як угледіла Мотря, як ухопить хворостину, як вперіщить кабанчика по спині, кабанчик закувікав та й потяг по землі зад з 2 ногами. Мотря вхопила його за ноги та й перекинула в Лаврінів двір. Стара кайдашиха вибігла з хати, вгляділа кабанчика і наробила галасу на увесь двір. «А хто це перебив спину нашому кабанцеві?» «Я перебила», – гукнула Мотря з-за угла своєї хати. «Нехай не лазить в мій город. Оце вам за мого півня». Мотря стояла за своєю хатою і виглядала зумисне кайдашиху. Вона гукнула до кайдашихи одривчасто, крутнула і побігла в хату. «Лаврін! Милашко! Вся чесна громада! І збігайтеся, люди! Чи ви бачите, що наробила наша Мотруня?» Лаврін і Милашка вибігли з хати і дивились на бідного кабанця. Їх взяв жаль та досада. «Це вже Мотря й справді не знати, що виробляє», – сказав Лаврін на вітер. Мотря стояла за вуглом, тільки того й ждала. Вона вискочила з-за вугла, як козак з маку. «Ось і я! Чую, як мене клянете! Оце вам за мого півня, оце вам за мої курчата, що свекруха побила. Тепер позивайте мене». Мотря вдарила кулаком об кулак, нахилившись через тин, як можна далі в Лаврінів двір, неначе хотіла достати кулаками до кайдашихи. Потім крутнулась і швидко щезла за вуглом, неначе на повітрі розлетілась. «Постривай же ти, суко, скручу я голову твоєму півневі», – сказала кайдашиха. Кайдашиха взяла кужіль, сіла прясти за хатою та все поглядала на огірки. Коли це Мотрин півень вилітає на тин, потріпав крилами, закукурікав та шубовсть в Лаврінові огірки. Кайдашиха схопилася з місця та давай закрадатися до півня з кужелем. А півень клює огірки та тільки ко-ко-ко-ко-ко-ко, неначе дражниця з баби. Баба як поперла кужелем та лусь його по голові. Півень скрутився на одному місці. Кайдашиха вхопила його, скрутила йому в'язи, потім дорізала, опарила, обскубла та й укинула в борщ. Але в той час прийшли Мотрині діти до Милащиних дітей гулять. Старший хлопець і вглядів півнячу перебиту ногу, що стриміла з горшка. Він зараз чкурнув до матері та й розказав. Мотря вбігла в Лаврінову хату, заглянула в піч, не сказавши добридень. «Ой, таточку, ой, лишечко». З горшка й справді стриміла здорова перебита півняча нога з товстою гулею посередині і з одним одрубаним кігтем. Не сказавши нікому й слова, Мотря вхопила півня за ногу, витягла з борщу і дала драла з хати. «Ой, бабо!» – крикнула одна дитина до старої кайдашихи. «Побіг півень з горшка, тільки патьоки по припічку потекли». Баба мовчала, надувши щоки. Милашці стало ніяково, Лаврін усміхнувся. Мотря вбігла в свою хату з півнем у руках та сунулась до Карпа. «Чи ти ба? Твоя мати виробляє. Ото тобі перець із сіллю. Піди насип своїй матері повний рот перцю, ще й сліпе око потруси. Вона зовсім сказилася й без перцю. Адже ж це наш півень», – сказала Мотря, показуючи Карпові перебиту ногу. «Наш? Навіщо ж ти зарізала?» «Мати твоя скрутила йому голову, ще й у свій борщ укинула. Піди та виколи своїй матері друге око. Який ти господар!
Чом ти їй нічого не кажеш? Та твоя мати відьма. Та вона незабаром поріже та повкидає в борщ моїх дітей. Піди та хоч обскуби їй коси. Карпові шкода було півня. Він розсердився на матір за такі збитки і мусив іти лаятися з матір'ю та Лавріном. Він вернувся додому, а тим часом Мотря звеліла своїм дітям упіймать милащеного чорного півня та принести до хати. Хлопцям тільки того й треба було. Вони покатали на Лаврінів город, впіймали чорного півня й принесли матері. Мотря вкинула його в кучу. Тим часом поганенький тинок між двома городами зовсім осунувся. Рову не було, і через тин почали скакать свині. На другий день у Карпів город ускочив Лаврінів рябий кабан і порався в картоплі. Мотря вгляділа кабана й наробила гвалту. Вона вхопила рогача, діти забрали кочерги і гуртом кинулись за кабаном. За тітьми побігли собаки. Мотря з дітьми загнала кабана в свій хлів і зачинила. Лаврін почав кричать через тин, щоб Карпо випустив кабана. «А вже ж, кабан твій в займанні. Викупи, то й візьмеш», – гукнула Мотря через тин. «А як не викупиш, то верни мені півмішка картоплі». Лаврін почухав потилицю та й пішов у хату. Кайдашиха тільки зуби зціпила. Того ж таки дня Карпа й Мотрю покликав їх кум у шинок полоскати повивач після похрестин. На Карповому дворі стояла коняка, прив'язана до воза, і їла сіно. Карпові діти одв'язали коняку і почали їздити верхом по дворі. Коняка зігнула з гуздечки і на радощах хвицнула задніми ногами та й скочила через тин у Лаврінів город. Поганенький тинок звився, як полотно, під кінськими копитами і поліг на городину. Коняка пішла пастись на Лаврінові буряки. Лаврінові діти прибігли в хату і дали знати бабі та батькові. Всі повибігали з хати, побрали дрючки та й давай ганятися за конякою. Милашка й Кайдашиха взяли її за гриву з двох боків, завели в хлів і заперли. Карпові діти бачили все те з двору. Вони зараз побігли в шинок і розказали, що їх коняка в займанні в баби, зачинена в хліві. Карпо й Мотря вже були трохи на підпитку і побігли додому. «Як? Чи то можна? За свого паршивого кабана? Вони сміли взяти нашого коня!» – кричала дорогою Мотря. «Я їм покажу, що мій кінь не те, що їх півень», – говорив сердито Карпо. Карпо з Мотрею прибігли додому. Стара Кайдашиха вешталась коло хати без діла. Вона ждала Мотрі. В неї аж губи трусились до лайки, та не було з ким лаятися. Вона вгляділа Мотрю і затрусилась. «А нащо ви, мамо, зайняли нашу конячку?» – гукнула Мотря до Кайдашихи. «Оце б тягла твою дурну коняку через тин. На те зайняла, щоб вона в наш город не скакала», – обізвалась Кайдашиха. Не чорна хмара з синього моря наступала, то виступала Мотря з Карпом із-за своєї хати до тину. Не сиза хмара над дібровою вставала, то наближалась до тину стара, видроока Кайдашиха, а за нею вибігла з хати Милашка з Лавріном, а за ними повибігали всі діти. Дві сім'ї, як дві чорні хмари, наближались одна до другої, сумно й понуро. Мотря стояла коло тину, висока та здорова, така заввишки, як Карпо, з широким лобом, з загостреним лицем, з блискучими, як жар, чорними маленькими очима. Вона була в одній сорочці і в вузькій запасці. Хазяйновита, але скупа, вона втинала одежу, як тільки можна було обтяти. Вузька запаска влипла кругом її стану. У великій, як макітра, хустці на голові Мотря була схожа на довгу швайку з здоровою булавою. За Мотрею стояв Карпо у вузькій сорочці з короткими та вузькими рукавами, в широких білих штанях з товстого полотна. Позад їх стояла купа Карпових дітей в вузьких штанцях із сороченятах з короткими рукавами і в спідничках вище колін. По другий бік тину стояла баба Кайдашиха, висока та суха, неначе циганська голка в запасці, в рясній, білій, як сніг, сорочці і в здоровій хустці на голові. Сліпе око біліло ніби наскрізь, як вушко в голці, хоч туди нитку затягай.
За бабою стояла Милашка у білій сорочці, в червоній новій хустці з зеленими та синіми квітками, в зеленій ситцевій рясній спідниці. Рядом з Милашкою стояв Лаврін, в широких рясних синіх з білими смугами штанях, в чоботях. Милашка розцвіла і стала повніша з виду. Її очі, її тонкі брови блищали на сонці, а лице горіло рум'янцем од висків до самого підборіддя. Гаряче сонце ляло світ на двір, на людей, обливало їх од голови до ніг. Чорна здорова хустка чорніла на бабі Кайдашисі, неначе горщик, надітий на високий кілок. Милашка сяла, як кущ калини, посаджений серед двору, а сонячне марево заливало всіх, дрижало, переливалось між жіночими та дитячими головами, неначе якась золота вода крутилась поміж людьми, неначе якась основа з тонких золотих ниточок снувалась по двору кругом людей, кругом хат, навкруги садка. Собаки стояли коло хат і крутили хвостами, дивлячись на людей. Їм здавалось, що їх от-от покличуть і нацькують ними когось. «Нащо ви одв'язали нашого коня та заперли в свій хлів?» – крикнула Мотря. «Не святі ж прийшли з неба та одв'язали його». «Очепись, сатано! Хто його одв'язував? То твої діти їздили по дворі та упустили його», – крикнула Кайдашиха. «То, мамо, баба одв'язали коня та й пустили по дворі», – брехали Мотрині діти з-за угла. «Ні, не баба, то Василь одв'язав та їздив, доки не впустив коня, а кінь, як задер задні ноги та плиг у наш город», – кричав Лаврінів хлопець. «Он глянь, суко, на тин, це твій кінь звалив, заплати 3 карбованці та отдай нашого кабана, то візьмеш свого коня», – кричала баба Кайдашиха. «Як то? За свого невірного гнилого кабана, та ви взяли нашого коня?» – репетувала Мотря, піднявши лице вгору. «То ваш кінь гнилий та червивий, а не наш кабан», – кричала Милашка з-за бабиних плечей. «Ще й та обзивається. Мовчала б уже та не гавкала», – кричала Мотря до Милашки. «Принеси лишень 3 карбованці, а ні, то піду у волость тебе позивати», – обізвалась Милашка. «Ще й вона піде в волость. Втри передніше віз кривого носа, а тоді підеш у волость», – кричала Мотря. «Не лайся, бо я тобі у вічі плюну», – говорила баба Кайдашиха. Молодиці підняли гвалт на все село. Їх лайка дзвеніла, як дзвони на дзвіниці, по всьому яру, доходила до діброви. Люди з кутка позбігались і дивилися в ворота й через тин. Декотрі сусіди почали вмикуватися, хотіли їх мирити і вговорювали Мотрю. «Та це ж ті каторжні балаші, хіба ж ви їх не знаєте?» – кричала Мотря до людей. «Та це ж ті іродові довбиші, хіба ж ви їх не знаєте?» – репетувала баба Кайдашиха. «Це ж вона того вовчого заводу з чортячими хвостами». «Та годі вам лаятись!» – гукнув з-за тину один чоловік. «Як же ж годі? Та це ж ті підтикані, задрипані балаші, хіба ж ви їх не знаєте? Це ж ті бієвські лобурі, що за старців по ярмарках водять», – кричала Мотря. «Он зав'язалась, як на Великдень, а батько ходить по селі з торбами». Брешеш, як стара собака, та й брехати добре не вмієш. В тебе й до того розуму та хисту нема», – кричала Милашка. «В тебе вже розуму, як у дірявому горщику, стільки, як у твоєї свекрухи», – кричала Мотря, взявшись за 2 кілки і висунувшись в Лаврінів двір. «Що я тобі винна, що ти мене потріпуєш?» – крикнула Кайдашиха і кинулась до тину так швидко, що Мотря покинула кілки і оступилась од тину. «Отдай мені коня!» – крикнув Карпо після всього. «Бо як не отдаси, то я сам візьму». «Ба не візьмеш! Отдай перше кабана, та ще й доплати», – обізвався Лаврін. «А завіщо я буду тобі платить? Твої свині скакають в мій город, а моя коняка вскочила в твій». «Отдай коня, бо піду з дрючком отпирать хлів», – гукнув Карпо. «Ба не отдам! Про мене йди у волость позивати», – кричав Лаврін. Карпо стояв блідий, як смерть. В його голові трохи шуміла горілка. Він ухопив дрючка, скочив через тин і кинувся до хліва. З хліва в дірку вище від дверей виглядала смирна конячка з добрими очима. Всі в дворі стояли та мовчки дивились на Карпа.
Всі боялись його зачіпати, бо знали, що він не спустить, як розлютується. Одна баба Кайдашиха кинулась до хліва і заступила двері. Карпо вхопив матір за плечі, придушив з усієї сили до хліва і крикнув, як несамовитий: «Нате, їжте мене, або я вас із'їм!» Карпо затрусив матір'ю так, що легенький хлів увесь затрусився. Баба заголосила, випручалась та навтьоки з двору. Карпо погнався за нею з дручком, але стара була прудка і так покатала з двору, як мала дівчина. Важкий Карпо в здорових чоботях ніяк не міг догнать матері. «По спині лупи її! Виколи дрючком їй друге око!» – кричала з двору Мотря. Лаврін з Мелашкою побіг слідом за Карпом оборонять матір. Кайдашиха побігла згори і добігла до ставка. Карпо наздогнав її. Вона вже чула над головою дрючка і з переляку вскочила в ставок, не піднявши подола. Карпо добіг до води та й спинився. «Не так шкода мені матері, як шкода чобіт», – гукнув він на березі. «Гвалт! Рятуйте, хто в Бога вірує! Ой, утопить мене!» – кричала баба, стоячи по коліна у воді. «Та не втопися, бабо, бо навіть і серед ставка старій жабі по коліна», – сказав один чоловік, що напував воли. Карпо плюнув у воду, вернувся додому та й пішов у клуню спати. Кайдашиха вилізла з води мокра до самого пояса і заляпана по саму шию, та й побігла просто до священника. Вона йшла через село і голосила та жалілась людям на сина, на Мотрю. Лаврін, Мелашка, їх діти і юрба людей усі йшли слідком за бабою через село. Кайдашиха прийшла до священника і почала плакати та жалітися на Карпа й на Мотрю. «Батюшко, зосталась я сиротою, і нема кому за мене оступитись. Мотря вибила мені око, а Карпо трохи мене сьогодні не втопив». Священник одіслав Кайдашиху у волость. Вона пішла у волость, слідком за нею йшли люди й діти. У волості присудили або дати Карпові 10 різок, або заплатить матері 5 карбованців. Як тільки Карпо не перепросить матері і не помириться з нею. Карпо надвечір проспався. Його покликали у волость, і хоч він був десятським, хотіли його простягти і всипать 10 різок. Карпові стало сором. Він не робив панщини, і його пани не били. Він перепросив матір, і між двома Кайдашенками знов настав мир. Щоб свині не скакали через тин, вони восени перекопали батьківський город ровом, ще й дерезою обсадили. Знов почалася згода між Кайдашенками. Малі діти знов перші почали прибігати одні до одних гуляти, за ними почали заходить один до другого брати, а після всіх пересердились їх жінки, хоч од їх перших все лихо починалось. Брати зовсім помирились, і Лаврін держав до хреста Карпову дитину. Минула зима, знов настало літо. Золоте літо несло за собою нелад між Кайдашенками. Той нелад знову почався за грушу. Як громада ділила між братами двір старого Кайдаша, до Карпової половини одійшла груша. Тин пройшов на аршин поза грушею. Та груша була Лаврінова. І ще хлопцем Лаврін прищепив своїми руками щепу на старому пні. Груша погналась вгору, як верба. Батько подарував Лаврінові ту грушу на багату кудю, тоді як Лаврін чхнув за вечерею. В сім'ї всі звали ту грушу Лавріновою. За це знали всі на кутку. Груша росла широко і високо, і довго не родила. Сам Лаврін натякав Карпові не раз і не два, що в Карпів двір одійшла його груша. Але доки груша не родила, доти й лиха не було. На біду того літа груша вродила, та ще й дуже рясно. Груші були здорові, як кулаки, та солодкі, як мед. Таких груш не було в цілому селі. Груш уродило так рясно, що гілля аж гнулось додолу. Лаврінові діти довідалися, що та груша не дядькова, хоч стоїть у дядьковому городі, а батькова.
Стара бабуся їм докладно за все розказала і намовила їх полізти через тин та нарвать груш. Діти тільки того й ждали. Хлопці полізли на грушу та давай трусить, а дівчата збирали в пазухи. Коли тут з хати вискочила тітка Мотря. «А нащо це ви рвете наші груші?» – крикнула Мотря на небі жив та небог. «Хе-хе, це не ваші груші. Бабуся казали, що це груша батькова, а не дядькова», – говорили діти та все збирали груші. «Ось я вам дам груш. Зараз повикидайте мені груші з пазух, бо я нарву кропиви та позадираю вам спіднички та дам таких груш, що ви не потрапите кудою втікати». Мотря кинулась до кропиви. Діти підняли гвалт і кинулись на тин, як котенята. На їх крик вбігла з хати Милашка. «А навіщо це ти, Мотре, б'єш моїх дітей?» – спитала в Мотрі Милашка. «А за те, щоб не крали моїх груш», – обізвалась із-за тину Мотря. «А хіба ж це твої груші? Це наша груша. Хіба ж ти не знаєш, чи що?» – говорила Милашка. «І ще що вигадай. На нашому городі та виросла ваша груша. Це, мабуть, свекруша ще тебе наговорила на вербі груші, а на осиці кислиці», – говорила Мотря. З хати вийшов Лаврін і почав уступатися за дітей. Він кричав до Мотрі, що то груша його, що про те знає все село, що його діти мають право рвати груші, коли схотять. І Кайдашиха вискочила собі з хати і вже лаяла Мотрю на всю пельку. «Ідіть, діти, та рвіть груші сміливо. Це наша груша», – говорила до дітей Кайдашиха. «Нехай тільки влізуть у мій город вдруге, то я їм ломакою ноги поперебиваю», – кричала Мотря. А груші висіли, як горнята, та жовті, як віск. Лаврінові діти дали б їм гарту, хоч би вони зовсім були чужі, а тут бабуся й мамуся кажуть, що можна і треба рвать. Діти знов полізли крадькома на грушу. Мотря вискочила з дубцем і побила дітям спини. На Лавріновому дворі піднявся гвалт. Через тин лаялися вже не жінки, а чоловіки. Лаврін доказував, що то груша його, бо він її прищепив, бо йому подарував батько, а Карпо доказував, що груша його, бо росте в його городі. Коли вже на те пішло, то я маю право на половину груш, бо груша моя. Про мене йди позивай мене в волость, говорив Лаврін. Ба не дам і половини, бо груша росте на моїй землі. Мало чого там батько не говорив колись, говорив Карпо. А діти все лазили в дядьків город, а Мотря все частувала їх різкою. Брати мусили йти у волость. У волості присудили, щоб Карпо давав щороку половину груш Лаврінові, або щоб одгородив до Лаврінового двору грушу з землею аж на 2 аршини та й продав Лаврінові ту землю навіки. «А вже ж! Так оце продам 2 аршини землі!» – кричав Карпо. «Я й Лаврінових грошей не хочу, й землі не дам. Про мене нехай приймає собі грушу на свій двір», – говорив Карпо. «Але ж, чоловіче, груші не можна прийнять», – говорив у волості голова, «а рубати доброго дерева гріх. Давай щороку половину груш Лаврінові та йдіть собі з Богом». Лаврін та Карпо вийшли з волості і ніби помирилися. Карпо пристав на те, щоб давати половину груш Лаврінові. Прийшли вони додому. Карпова жінка заспівала іншої. «А за що це їм давать половину? Чи то можна? Це вони схотять, щоб ми давали їм половину картоплі чи буряків. Це все свекруха наговорює в волості». Мотря знов ганяла Лаврінових дітей із свого города ломакою, доки груші зовсім не обірвали то Мотрині, то Лаврінові діти. Минула зима, знов настало літо. Капосна груша, неначе на злість, ще більше розрослася і вшир, і вгору, і знову родила й стояла рясна та облита. Груш уродило мішків зо 3, коли не більше. Груші були здорові і дорого коштували на ярмарку. Тут уже пахло карбованцями, а це для селян було не жарти. Знов почалась та сама комедія. Ще груші не достояли, а Лаврінові діти кинулись на їх, як бджоли на мед. Мотря вибігла з коцюбою, побила дітей, ще й груші пооднімала. Милашка розлютувалася за своїх дітей, як вовчиця кинулась до Мотрі, трохи не здерла з неї очіпка.
Карпо й Лаврін пішли до священника. Священник раяв їм зробити так само, як передніше раяли у волості. Ти, Карпе, заплати Лаврінові от чіпного 3 карбованці, і нехай груша буде навіки твоя. Ти, Лавріне, пристаєш на те? – спитав священник. Чи можна пристати на те, – сказав Лаврін. Я щороку продам груш за 3 карбованці, а то, щоб я взяв 3 карбованці раз, та й годі. От нехай мені Карпо одріже на 2 аршини землі з грушею та й одгородить. От на це я пристану. А вже ж, в мене і так городу обмаль, ще й одріж йому на 2 аршини. Я на це не пристану, – сказав Карпо. Про мене, Лавріне, бери грушу та пересади в свій город. То діліться щороку грушами по половині, – сказав священник. Коли ж, батюшко, Лаврінові діти лазять в город, вибачте, як свині, й толочать огородину, а стара мати ще й намовляють їх, – сказав Карпо. Бо твоя жінка таки гадюка, вибачте, в цім слові, батюшко. Твою жінку тільки посадить в клітку та показувати за гроші, як звірюку на ярмарках. Вона кривдила, батюшко, і нашу матір, вибила їй око, і моїх дітей так і лупить ломакою, по чому влучить, – жалівся Лаврін. Ну, то як же воно буде? – спитав священник. Нехай так буде, батюшко, як ви скажете. Так, як ви присудите, так воно вже хай і буде, – сказали брати. То я ж кажу, щоб Карпо заплатив тобі 3 або 4 карбованці, та нехай буде груша його, то й сварки більше не буде між вами, – знов сказав священник. Зроду на це не згожуся, – сказав Лаврін. Там, батюшко, груші, вибачте, коли ласка, як ваші кулаки. Я щороку продам груш 2 або 3 мішки за 3 або 4 карбованці. Ну, то ти, Карпе, одріж йому землю з грушею. Хіба я таки сказився чи з глузду з'їхав, щоб одрізувати землю, – сказав Карпо. То йдіть собі та про мене вдавіться тими грушами разом з своїми жінками, – сказав священник, пішов у кімнату та й зачинив двері. Карпо й Лаврін постояли і пішли додому, та все лаялись. Лаврін кричав, що візьме сокиру та зрубає грушу. Вони застали на дворі коло груші колотнечу. Мотря лупила коцюбою Лаврінових дітей, Мелашка з бабою одгризалась од Мотрі й неначе гавкала через тин. Люди з кутка почали збігатися. Прибігла й баба Палашка Солов'їха, а за нею баба Параска Гришиха. «Ой, Господи, якби хто взяв Лаврінову хату та одіпхнув її», – сказала премудра баба Палашка. «Геть-геть на гору, або й за гору». А Карпову хату отсунув ген-ген за ставок, аж у діброву, то вони б помирились. «Навчай, яка пак премудра», – не втерпіла баба Параска. «Подивись лишень на себе. Коли б твого чоловіка хто посунув за діброву, а твою дочку аж за рось, а тебе аж у саме пекло, то, може б, і між вами був мир». Діло з грушею скінчилось несподівано. Груша всохла, і 2 сім'ї помирились. В обох садибах настала мирнота і тиша. Іван Нечуй Левицький присвячується Миколі Лисенкові. Микола Джеря. Широкою долиною між 2 рядками розложистих гір тихо тече по Васильківщині невеличка річка Раставиця. Серед долин зеленіють розкішні густі та високі верби, там ніби потонуло у вербах село Вербівка. Між вербами дуже виразно і ясно блищить проти сонця біла церква із 3 банями, а коло неї невеличка дзвіниця, неначе заплуталася в зеленому гіллі старих груш. Подекуди з-поміж верб та садків виринають білі хати,
та чорніють покрівлі високих клунь. По обидва береги Раставиці через усю Вербівку стеляться сукупні городи та левади, не отгороджені тинами. Один город відділяється від другого тільки рядком верб або межами. Понад самим берегом в'ється в траві стежка через усе село. Підеш тією стежкою, глянеш кругом себе і скрізь бачиш зелене-зелене море верб, садків, конопель, соняшників, кукурузи та густої осоки. От стеляться розложисті, як скатерть, зелені левади, густа, як руно, трава, і дрібненька, тонісінька осока доходить до самої води. Подекуди по жовто-зеленій скатерті розкидані темно-зелені кущі верболозу, то кругленькі, наче м'ячики, то гостроверхі, наче топольки. Між м'якими зеленими, ніби оксамитовими берегами в'ється гадюкою Раставиця, неначе передражнює здорові річки, як часом маленькі діти передражнюють старших. А там далі вона повелась між високими вербами та лозами, що обступили її стіною з обох боків. От верби отступились від берега і розсипались купами на зеленій траві. Скрізь по обидва боки Раставиці на покаті стеляться чудові городи, жовтіють тисячі соняшників, що ніби поспиналися та заглядають поверх бадилля кукурузи на річку. Там далі набігли на річку високі коноплі і залили берег своїм гострим важким духом. В одному місці розрослись чималі вишняки, і далі від берега коло самих хат ростуть дикі груші та яблуні, розкидавши своє широке гілля понад соняшниками. А ондечки серед одного города вгніздилася прездорова стара широка та гілляста дика груша, розклала своє гілля трохи не при землі на буряки та картоплю. Соняшники заплутались своїми жовтими головами в гіллі. Серед села Раставиця входить в широкий ставок. Кругом ставка то знов осокори, то верби, то стоять рівною стіною, то збились ніби в прездоровий круглий стовп, то пішли берегом, наче вирізаною зверху в зубчики оборкою. На ставу ніби плаває маленький острівець з високими старими тополями та осокорами. На греблі знову два рядки видивляються в воді дуже старі, товсті, дуплинасті верби, вкриваючи гіллям здоровий панський питель. Нижче от ставка Раставиця знов повелась між зеленими левадами та вербами, а далі сховалась в дубовий ліс та й утекла врозь. Усі вулиці у Вербівці ніби зумисне обсажені високими вербами, то поросли вербові кілки тинів, все село наче в розкішних алеях. Як залє Вербівку літнє палке сонце, як засипле її зверху золотом та сріблом сонячне марево, то вся кучерява долина здається залитою буйними зеленими морськими хвилями, що десь ніби набігли з моря і залили, і затопили долину і скам'яніли, піднявшись високо вгору. Дивишся й не надивишся, дишиш і не надишишся тим чистим, гарячим та пахучим повітрям. В кінці села, коло самої Раставиці, стояла хата старого Петра Джері. Невеличка хата насилу світилася білими стінами через густий рядок верб. Коло хати ріс невеличкий старий садочок, вербовий частокіл до самого берега прийнявся і пустив від себе широке гілля. Вербові кілки, колись густо повтикані в землю, стали високими вербами. Навіть вербова кошара і вербовий хлів вже прийнялися на вогкій землі і були напоготові розростися гілляками. Була неділя, сонце скотилось на захід, почало вечоріть. За джереною хатою під старою грушею на зеленій траві спав молодий парубок, підклавши під голову білу свиту. Чорна смушева шапка скотилась з голови на траву. Парубок підклав одну руку під голову, а другу откинув на траву. Чорне волосся на голові, чорні рівні брови дуже виразно блищали на білій свиті. Запалене лице було гарне, але дуже молоде. Червоний пояс обвивався, наче гадюка, кругом тонкого стану. То був Джерин син Микола. Гаряче сонце заглянуло під грушу, обсипало вогнем білу сорочку, чорняве лице. Микола почув, як сонце припекло в щоку, перекинувся на другий бік, лупнув очима і знов заплющив. Чує він крізь легкий сон, що якась дівчина співає тонким голосом пісню.
Та пісня здалась йому крізь сон якимсь дивом. Йому здалось, що він не спить, а дивиться вгору на гілля. Зелений лист на груші став скляний, він бачить через листя синє небо, бачить, як проміння сонця наскрізь пронизує кожний листок, як тихий вітер має листом. Лист черкається об лист і тихо дзвенить. Він чує, ніби той голос, та пісня лється на його зверху, з того листя. Йому здається, що співає кожний листок, вимовляє навіть слова, і ті слова, той голос тихесенько сипляться йому на лице, на груди, на руки, на саме серце. Він роздивляється на той дивний лист і примічає на самісінькому вершечку груші якусь дивну птицю з золотим та срібним пір'ям. Птиця розпустила широкі крила, розпустила розкішний, як у павича, хвіст, та все співала, та все спускалась нижче по гіллі. З золотих крил посипалися огняні іскри, впали на ярий кришталевий лист, і лист ще краще зазвенів і заспівав укупі з птицею. Птиця спускалася все нижче та нижче. Миколі заманулось її впіймать. Він простяг руку, а іскряна птиця знов пурхнула вгору на самий вершечок, тільки іскри посипались на траву, на його руки, на щоки і запекли. Микола прокинувся, і все диво, хто зна де й ділось. Перед ним блищала зелена ливада, мліла проти сонця чиста вода в розставиці, а по другий бік річки, в березі, стояла якась кругловида дівчина, брала воду і співала пісні. Микола вгледів її тонкий стан, сорочку з товстого полотна, червоне намисто на шиї, вгледів її лице з чорними бровами. Дівчина витягала відро води коромислом, вхопила другим кінцем коромисла друге відро, жваво й проворно кинула коромисло на плече і пішла на згористий берег між рідкими вишнями. Ще раз обернулась вона, зиркнула на річку, на його, і він ще раз побачив її кругле лице, тонкий рівний ніс, чорні брови та чорні товсті дві коси на голові. Вона все співала та співала, доки не сховалась на ливаді у вербах. Микола пізнав дівчину і не впізнав. Вона була не вербівська. Він глянув на той камінь, де вона стояла, і знов неначе побачив той гнучкий стан, те гарне, хоч і запалене на сонці лице. Що це за дівчина? Де вона взялася в нашому селі? Думав молодий Джері, надіваючи шапку і перекидаючи свиту через плече. Він пішов до хати, а та пісня, а ті чорні брови не сходили в його з думки. Молодий Джеря перейшов невеличкий садок і поза хатою повернув на двір. На призбі сиділа його мати, Маруся Джериха, вже немолода молодиця, бліда, з темними очима і з сухорлявим лицем. На Джересі була спідниця з темної пістрі та сорочка з товстого полотна. В неї голова була заверчена наміткою. Намітка світилась, і через неї було видно високий очіпок із червоними лопатими квітками на жовтогарячому полі. Жовті старі чоботи були почернені по самі кісточки, і тільки халяви ще жовтіли. Чорні брови здалеки дуже виразно чорніли під білим пружком намітки. Поруч із Джерихою сиділи 4 молодиці, позав'язувані здоровими хустками на високих очіпках. Старий Джеря в одній сорочці стояв коло воріт, спершись на тин, і розмовляв з якимсь чоловіком. Молодиці розмовляли та цокотіли, як птиці на дереві. Джериха розказувала 10-й раз, як її син тієї неділі перший раз читав апостола в церкві, як розгортав книжку, і як вийшов серед церкви, і як став, і як переступав з однієї ноги на другу, як засоромився і почервонів. Вона, очевидячки, була така рада, що в неї невеличкі темні і ясні очі так і крутились на всі боки. Господи, скільки я переносила дякові курей, скільки однесла полотна, яєць, грошей, а все-таки мій Микола вивчився читать, дякувати Господові милосердному. Як заспіває мій Микола в церкві, то я й сама не своя. Б'ю поклони та молюся та хрещусь. А це недавно я вже казала своєму старому. Чи не час би оженить сина? Я вже старіюсь, час би взять собі невісточку в хату. Та не знаю, до кого бо це старостів заслать. Молодиці перебрали язиком усіх дівчат на селі, пересудили і багатих, і бідних, та й спинились на одній. То була Варка, дочка одного вербівського богатиря, молода й моторна дівчина. Джериха не вважала, що Варка була богатирка, а її син був убогий,
Вона знала, що всі дівчата водили очима слідком за Миколою, а як він ішов вулицею, то вибігали дивитись на його, аж перелази тріщали. Сонце било промінням з-за причілка. Половина двора була вкрита ясним червоним світом, половина лежала в тіні. Микола вийшов з вишняка і попрямував до хати. «За вовка промовка, а вовки в хату», – промовила мати, вгледівши сина. «А ми, сину, оце розмовляли за тебе, бодай не вадило, коли не чув». «Про що ж ви говорили, мамо?» – спитав син. «А про те, що тебе час оженить», – сказала мати. А молодиці знов почали вихвалювати Варку на всі боки. «Хваліть та глядіть, щоб часом не перехвалили на один бік», – промовив Микола і почув, що в його душі лунає пісня незнайомої дівчини, а перед очима мріє кругле молоде лице з чорними бровами. В той час на вулиці між вербами затупотів кінь. Із-за верби висунулась кінська голова, а за нею зачорніла висока шапка, зачервоніло повне лице з довгими чорними кудлатими вусами. Над ворітьми блиснули вирячкуваті неласкаві сірі очі. То був Осавула. Він їздив по кутку і загадував на панщину. «Завтра чоловіки з косами на лан косити овець, а молодиці з серпами панське жито жать», – закричав Осавула над самою головою в джері, не знявши шапки і не поздоровкавшись з людьми. Кінь з Осавулою посунувся далі проз ворота і сховався за вербами. Всі в дворі замовкли. Ніхто до Осавули не привітався, не кивнув навіть головою. Микола тихо промовив: «А бодай тобі заціпило», – кричить, мов скажений, неначе нам позакладало вуха. Осавулин голос дав знать, що свято скінчилось. Молодиці встали з призьби, розпрощались і пішли з двору. Джериха встала й собі пішла в хату. Слідком за нею пішов і син. Джериха скинула намітку і почала її згортувати. А згорнувши намітку, помогла синові складати білу празникову свиту дрібними фалдами. Світ вечірнього сонця заглянув у причілкове вікно і позолотив білу скатерть на столі, білу стіну з намальованими червоними та синіми квітками в зеленому листі. Ті здорові квітки були багато кращі від квіток, що малюють по стінах дівчата. Їх малював Микола. З краю на полиці, рядом з горшками, стояла дощечка з невеличким млиновим колесом та ступами. Микола зробив ту цяцьку кіскою. Робота була така гарна, така чиста, колесо було так штучно зроблено, наче його зробив справжній майстер. Рядом з колесом лежали на полиці Миколині книжки – граматка, часловець та товстий псалтир. Микола вчився читати з великою охотою, прочитав від дошки до дошки весь часловець і псалтир. І не раз, в неділю або в свято, батько і мати загадували йому читати 10-й раз той самий псалтир. Самі сиділи мовчки, згорнувши руки, зітхали, ніби й справді розуміли. Вони тільки знали, що там написано все по-божому, а що й до чого написано, того й сам Микола не тямив. Ховаючи в скриню празникову одежу, мати знов почала мову про багатирку Варку. «Пошлемо, сину, восени старостів до Варки. В її батька є воли й корови, а у Варки чорні брови. Чого ж тобі більше треба? Варка привезе до нас у хату непорожню скриню, чи не так, сину?» «Може, мамо, так, а може і ні, хто його знає, як воно буде. Ну чого ж ні, чим же Варка тобі не до впари? Тим, мамо, що я її не хочу сватать». «Та чом же не хочеш? Вона ж хвалить Бога, дівка здорова, робоча, буде нам поміч давати». «Очіпіться, мамо, з тією Варкою. Варка та й Варка, наче більше дівчат нема в селі». «Оце який ти, неначе мати тобі вже бажає лиха». Миколу взяла досада, що мати хвалить Варку, а не ту дівчину, що недавно брала воду в березі. «А кого ж ти думаєш сватать? Може, яку убогу? Про мене бери й убогу, але тим не здобрієш, бо й ми убогі». Джериха сховала празникову одежу в скриню, затопила в печі і заходилась варить вечерю. Микола зняв з полиці скрипку і почав натягати струни. Ще малим хлопцем він зробив маленьку скрипочку і сам вивчився грати козачка. А тепер він уже став музикою, купив собі недорогу скрипочку, підслухав усяких пісень у других музик і часто грав до танців дівчатам та хлопцям. Микола направив струни, повів смичком, і жалібна пісня розляглася по хаті. Він почав веселого козачка, а сам смичок знову повертав на жалібну думу. Мати слухала та й сама зажурилась.
Не грай, сину, такою жалібною, в мене аж сльози навертаються на очі, сказала Джериха. В хату увійшов старий Джеря, високий, тонкий, із сивуватими довгими вусами, з нужденним блідим лицем та смутними очима. Тяжка праця дуже зарані зігнула його стан. Глибокі зморшки на щоках, на лобі, поморщена темна потилиця від гарячого сонця, грубі руки – все це ніби казало, що йому важко жилося на світі. На його пальцях, навіть на долонях, шкура так поморщилась та порепалась, ніби потріскалась на жару. На лівій руці всі пальці трусились безперестану навіть тоді, як він спав. Скільки він вижав, перемолотив та перевіяв тими руками хліба на панщині за свій довгий вік. Сонце тихо сідало за селом. Сім'я сіла вечеряти коло порога на дворі. Батько і мати все говорили синові, що восени треба їм шукати невістки, що вони стали старі, а панщина важка, податі великі. Після вечері Микола взяв свиту і ліг спати на току, на соломі, але його не брав сон. Він лежав лицем просто неба і дивився на темне небо, засіяне зорями, ніби чорне поле пшеницею. Вечір був темний, теплий та тихий. Кругом стояли верби, груші та вишні, мов вироблені з каменя, а над вербами розстелялося глибоке темне небо. Густо-пригусто висипали зорі на небі. Микола не міг одірвати очей од неба. Водив очима за зірками, придивлявся до густої квочки, до кози, до воза, до волосожара. Йому здавалося, що небо – то якась здорова дивна книга, а зірки – то якісь дивні слова, та тільки він не має хисту їх прочитати. Він вгледів дві зірки вкупі, і йому здалося, що одна зірка – то його доля, а друга зірка – то доля тієї дівчини, що перед вечором брала в березі воду. За річкою заспівали на вулиці дівчата. Микола схопився, накинув свиту на один рукав, побіг до річки, перейшов через хисткий місток з двох обтесаних деревин, покладених на перехрестях з дручків, з поринчатами по один бік, і пішов на вигін, де під вербами збиралася вулиця. Дівчата й хлопці тільки що збирались, неначе птиці злітались. Микола вгледів під вербами ніби білі плями, то біліли на дівчатах сорочки. Він попрямував до дівчат. Незнайомої дівчини не було між ними. Він тільки почув, що дівчата реготались, пригадували якесь чудне дівчаче ймення і не пригадали. На нашому кутку в кавунів найнялася з присілка якась дівчина, та так чудно її звуть на ймення, що їй Богу ніяк не второпаю. Пригадую, та ніяк не пригадаю, говорила одна дівчина до другої. Може, вийде на вулицю, то й сама пригадає, обізвався один парубок. Микола догадався, що мова мовилась, мабуть, про нову дівчину на селі, і почав ждать. Довго співали дівчата, довго гуляли хлопці, не вважаючи на те, що другого дня треба було рано вставати та ще й на панщину йти, а дівчина з чудним іменням все не виходила. Дівчата зачіпали Миколу, жартуючи, а він все стояв, похнюпившись. Вже й вулиця розлетілась, як і злетілась, а дівчина не виходила. Тихою ходою смутний Микола подибав додому. Він вернувся на тік і заснув міцним, здоровим молодим сном, забувши й дівчат, і всі зорі на небі. Другого дня зійшло сонце, а Микола з батьком та матір'ю вже й пообідали. Батько з грабками пішов косить панський овес, а мати пішла на панський лан пшеницю жати. Микола, вкинувши в торбину шмат хліба на полудень, пішов на панський лан понад річкою. Поперед його йшла купа дівчат із серпами. Дівчата вгледіли на леваді кущ калини. На калині вже червоніли кетяги ягід. Дівчата кинулись до куща, одломили по маленькій гілці червоної калини із зеленим листям, позаквітчували собі голови. Вони страхалися, щоб часом хто не вгледів, як вони ламали чужу калину. З-за верби вийшов Микола, і всі дівчата, наче сполохані птиці, знялися й побігли, аж калину погубили по траві. Микола догнав дівчат на перелазі і зараз впізнав ту дівчину, що брала воду в березі. Пізнав її гнучкий тонкий стан, чорні брови, широкий лоб, кругле лице і дві товсті коси кругом голови, за котрими горіли на сонці червоні ягоди калини між зеленим листом. Він тепер придивився, що в неї були темні, як терен, очі і довгі-довгі чорні вії. Вона глянула на нього і опустила вії на щоки. Вії зачорніли на молодих щоках, як шовк. На дівчині була дуже бідна одежа. Рукави на сорочці були ледве поцяцьковані полівкою та маленькими блідими зірочками. Ту дівчину звали
Немидорою. Піп був сердитий на її неслухняного батька і надав його дітям таких іменів, що всі люди на селі ніяк не могли убгати їх собі в голову, а баба-повитуха ніколи не могла донести в своїй голові того імення додому і губила його на поповому порозі. Тій дівчині Піп дав імення Минодора, а люди на селі звали її Немидорою. Як тільки Микола пристав до дівчат, усі дівчата заразом так і заспівали пісні, мов пташки весною. Разом із дівчатами заспівала й Немидора. Микола впізнав її тонкий голос і чогось пригадав свій сон під грушею. На його серце полилась така радість, таке щастя, що він не бачив стежки під своїми ногами. Йому здалося, що разом з Немидорою заспівала калина, заспівало синє небо. Дівчата наздогнали ще одну юрбу жінців, повернули з левади на шлях, зайняли постать на панському лану. Микола став жать на своїй постаті поруч з Немидорою. Сонце високо підбилось угору, на дворі стало душно. Микола з Немидорою врізався у високе густе жито, як у ліс, і почав з нею розмовляти. Він признався, що бачив її тоді ввечері в березі, і почав розпитувати, звідкіль вона прийшла у Вербівку і де вона стала в найми. Ласкавий голос молодого хлопця промовляв до неї, ніби голос рідної матері. Вона й сама не щулась, як одразу розказала йому про все своє життя. «Я родом із присілка Скрипчинців», – промовила Немидора. «Моя мати вмерла і покинула мене маленькою. Я й не пам'ятаю своєї матері. Але як почну думати та нагадувати, то мені здається, що моя мати була висока та чорнява, гарна з лиця, краща од усіх молодиць, скільки я бачила їх на світі в доброму намисті, у червоній з торочками хустці на голові та жовтих сап'янцях. І тепер, де не вгляджу високу чорняву молодицю в червоній хустці та жовтих чоботях, то мені здається, ніби я побачила рідну матір. Як я була малою, то мені було не раз сниться, що моя мати чеше мені коси, вплітає червоні кісники, вбирає мене в квітки та в сорочки, голубить та жалує мене. Мій батько жив недовго і покинув мене сиротою. Мене взяв до себе дядько. Я жила в дядька, доки підросла. Дядина моя була для мене дуже люта. Вона своїх дітей жалувала, давала їм гостинці, а мене все обминала. Оце було її діти пустують, вона на їх сердиться, а на мені згонить злість. Вона мене й лаяла гірше, і била гірше, ніж своїх дітей. До своїх дітей було ледве доторкнеться долоною, а мене так лусне, що я не знала, де й сісти. Ніколи я не носила нової одежі, ніколи я не мала нових кісників, нової спідничини. Латана сорочка, все було світиться на моїх плечах. Я, дивлюсь, як дядина голубить своїх дітей, та все думаю про свою матір. Якби була жива моя мати, вона б мене пожалувала і гостинці мені принесла б, і вишила б мені квітками сорочку, і накупила б мені стрічок та квіток. Ляжу спати, плачу та й думаю про свою матір, то мені й сниться моя мати такою, як я її собі пригадувала. Підросла я, мене один чоловік найняв за няньку, за 3 копи грошей та за сорочку на рік. Господи, як я помордувалася з його малими дітьми. Хазяйка посадить мені на руку опецькувату дитину, а я ще й сама опецюк, сливень дитина. Трохи не підвередилася тими дітьми. Хазяїни підуть у поле, а мене покинуть дома з дітьми. Дивлюся я, чужі діти бігають, гуляють, оці ці баби в хрестика, купаються, а мені не можна й відступити від дітей. Господи, як мені хотілося погуляти та побігати. Якби була жива моя мати, і я гуляла б з дітьми. Ой, мамо моя, доле моя, нащо ж ти мене такою малою покинула? Думаю я. Я увесь свій дитячий і дівчачий вік поневірялася в чужій хаті, в чужих людей і не зазнала ласкавого слова. Стала я дівкою і найнялася за наймичку в одного багатого чоловіка. Хазяїни були люди добрі, та не було мені вільного часу ні поспівати, ні потанцювати, ні сорочок хмелем повишивати. Од ранку до вечора робота та робота. А прийде ніч, упадеш на голу лаву та й заснеш, як мертва. Тільки почне на світ благословиться. Хазяйка сама лежить, а мене будить корову доїти та до череди гнать. Вийду на подвір'я з дійницею. Соловейки щебечуть, аж садки розлягаються, небо ледве починає червоніть. Я сяду доїти корову, а мені здається, що я стою коло припічка. В печі палає полум'я,
а я висовую горщик з печі, дою корову і сплю. Якби була жива моя ненька, вона б не будила мене вдосвіта з теплої постелі. Немедора замовкла й схаменулась. Їй стало чудно, що вона розказує за себе хлопцеві, котрого побачила вперше. Але як глянула вона на його чорні очі, то їй знову схотілося говорити про свою лиху долю. «Яка ти, дівчина, безталанна!» – тихо промовив Микола. «Чи довго ж ти служила в того чоловіка?» Ласкавий голос зачепив Немедору за саму душу. «Ой, гарні ж, козачі, й твої карі очі, гарні й твої чорні брови. Вони випитають у мене всю щиру правду», – подумала Немедора та й знову почала розказувати. 3 роки поспіль служила я в того багатого чоловіка, ще й на весіллі в його старшої дочки за дружку була. «От, мабуть, надавали всякого добра дочці», – промовив Микола. «Що надавали, то надавали. Батько поїхав на ярмарок і купив скриню на коліщатах, здорову, гарну, зелену, з великими червоними квітками. Господи, подумала я, ото якби мені така скриня. Мати справила дочці червоні чоботи, купила 6 разків доброго різаного намиста з срібним дукачем. Цілу Пилипівку ми пряли на скатерті та на рушники. Настала весна. Ми пішли на леваду білить скатерті та рушники. Вмочаю я рушники, розстелю на зеленій траві, а в мене з очей капають сльози. Коли ж я собі, думаю, не пряду на рушники та ще й квітками повишиваю. Чужа мати, чуже щастя, тільки жалю мені завдавало. Немедора заговорила про рушники, про весілля, схаменулась і почервоніла, як польова маківка. «Ой, Господи, що це я верзу парубкові про своє весілля?» – подумала вона, але глянула вона на Миколу, і його чорні брови знову виманили в неї всю щиру правду. «Сиджу я під вербою, стережу рушники та крадькома от хазяйки вишиваю хмелем собі сорочку, а на вербі сіла зозуля і почала кувати. «Не куй, сива зозуле, не кажи мені багато літ жити», – промовила я. «Нащо мені молоді літа та довгий вік, коли я проживу його в наймах?» Зозуля пурхнула з верби, а з-за верби гукнула хазяйка і почала мене лаять, що я не гляджу хазяйського діла, а роблю свою роботу. В Немедори закапали сльози на сніп жита, на перевесло, і ті сльози, наче вогнем, впали на Миколину душу. «Серце козаче», – подумала Немедора, – «твоє ласкаве слово, твої карі очі чогось ніби стають мені за матір, за брата, за все, за що мені на світі найлюбше і наймиліше». Немедорі здалося, що їй стало легше на гарячому сонці чуже жито жати на одній постаті поруч із Миколою, неначе з неба повіяло тихим холодком зеленого гаю. «Чи добре тобі, Немедоро, тепер у кавунів?» – спитав Микола. «Та де вже воно добре буде в наймах? Кавун чоловік добрий, та зате кавуниха дуже лиха, гризе мене, як іржа залізо. Як тільки кавун ласкаво заговорить до мене, то кавуниха зараз загне мені в батька матір, і я боюся його ласкавого слова, як огню». Микола зарані нажав копу жита і почав жати для Немедори. Він врізався в жито далеко від жінців і все кидав жмені жита на Немедорині кубки. Він забув на той час, що те жито було чуже. Жінці вернулися з поля, вернувся й Микола. Джереха наварила на вечерю кулешу. Сім'я сіла вечерять мовчки, важка праця одняла у всіх розмову. Мати і батько не згадували про варку, а Микола все думав про кавунову наймичку Немедору. «Коли б ви, мамо, знали, як чудно звуть кавунову наймичку», – обізвався Микола. «А як же її звуть?» – знехотя спитала мати. «Немедора», – сказав Микола. «Сьогодні вона з нами жала жито на лану». «І справді чудно. Я б і не хотіла, щоб мою невістку так чудно звали», – сказала мати так собі навмання. Син зморщив губи, насупив брови і скривився. «Чи вийдеш в суботу на вулицю?» – спитав другого дня Микола в Немедори на лану. «Рада б вийти, та кавуниха не пустить», – сказала Немедора. «Та ти не питай її, хоч вистав вікно, а на вулицю виходь». «Може, і вийду, побачу», – сказала Немедора. В суботу ввечері Немедора помила миски й ложки, змила добре мителем з лугу голову, трохи прибралась і ждала, поки поснуть хазяїни. Вона лежала на лаві коло вікна,
і зумисне трохи отхилила квартирку. На дворі вже зовсім потемніло. В хаті стало чорно, наче хто позатуляв вікна і пообкладав стіни чорним сукном. У вікні блиснули зірки. Немедора не спала. Сон десь далеко втік од неї і пішов на очерети та на болота. В неї щоки палали вогнем, а серце кидалося швидко, а душа холола від страху. В отсунуту квартирку було чуть дівочі співи на вулиці. Коли це за двором хтось свиснув раз, потім другий, третій. Немедора тихесенько встала, в неї руки трусилися. Вона ледве налапала коло сінешних дверей засов, отсунула його і отхилила двері. Двері тихо рипнули. «Хто там?» – закричала спросоння кавуниха та й знов захропла на всю хату. Немедора як стояла, так і скам'яніла. Вона прислухалась, що кавуниха захропла і засвистіла носом. Ще трохи отхилила двері, ледве просунулась і побігла за двір. Там її ждав Микола. Вона з розгону наткнулась на його і стиха скрикнула. «Спить кавуниха?» – спитав Микола. «Спить, аж носом свистить», – сказала Немедора. І вони обоє пішли на вулицю, де виспівували дівчата. Тепер Немедорі здалося, що вона пурхнула на якийсь широкий безкраю степ, в синє небо, і летить на волі, сама не знає куди. Їй так стало легко, гарно, наче вона вдруге на світ народилась, наче її рідна мати встала з домовини і принесла для неї з того світу нове життя. Довго співали дівчата й хлопці. Немедора попрощалась з Миколою, повернулась до кавунів, і знов, наче перед нею стало пекло. Куди їй тепер було вертатися? Прийшла вона до хати, хотіла відчинити двері. Двері не відчинялись. Кавуниха прокинулася, вийшла на двір, догадалася, що Немедора на вулиці, і засунула двері засовом. Немедора сіла на призбі і заплакала. Потім подумала, встала і пішла на причілок. Там був приставлений на горище товстий дручок, по котрому кури лазили на сідало. Немедора, опираючись об стіну руками, полізла на горище по дручку. Дручок зігнувся і трохи не переломився. Легко й прудко, як та коза, вона вхопилася за кінець сволока, вискочила на сволок і крадькома полізла на горище. Одна курка крикнула з просоння. Немедора спустила ногу на драбину і налапала ногою купу колючок. Кавуниха обвішала всі щаблі колючками. Немедора поколола собі руки й ноги і почала злізати в сіни по дверях. Вона стала великими пальцями на вершок дверей, налапала ногою клямку, легесенько скочила на землю, вбігла в хату, пала на лаву і заснула, навіть не дрімавши. В неділю вдосвіта кавун встав, вийшов в сіни, глянув драбину, обквітчату колючками, і крикнув на всі сіни, аж кавуниха й Немедора прокинулась. «На бісового батька ти оце заквітчала колючками драбину, неначе молоду до вінця», – гукнув він до жінки. «А чого це ти розносився з чортами до служби? Перехрестили ж тепер лоба. Хіба не чуєш, що до церкви дзвонять?» – обізвалася з хати кавуниха. Немедора вхопила кухоль з водою та швиденько дала драла на двір умиватись. «На те заквітчала драбину, щоб твоя наймичка набігала до хлопців на вулицю», – промовила кавуниха. «А хоч би й побігла на вулицю, аби діло робила. Хіба ж ти дівкою не була, на вулицю не бігала?» «А не бігала». «А вже ж, не бігала. Як той чорт плигала через стани та через перелази. Я була хазяйська дочка, а Немедора – наймичка. Коли найнялася, то нехай держиться хати. А то яка з неї буде робота вдень? Кунятиме над роботою цілий день». «Чи вже ти оце вночі бігала з заступом за колючками?» «А хоч би й бігала. Що тобі до того? Чого це ти все заступаєшся за неї, наче вона твоя жінка? Я понабиваю на щаблях голок та шпильок, не те, що колючок навішаю». Кавун замовк. Кавуниха стіпила зуби та все скоса поглядала на Немедору, не говорячи до неї і слова. «Не можна мені до тебе на вулицю виходить», – сказала Немедора Миколі в неділю увечері. «Буду слать до тебе старостів, коли так. Одначе батько і мати хочуть цієї осені мене оженити». Немедора почервоніла й трохи не зомліла. Вона почала готувати рушники і откладала зайві гроші на скриню. Настала осінь. Пан оповістив, щоб весілля справляли на селі заразом в одну неділю, а хто опізниться, то буде справлять другий раз через місяць.
Старий Джеря й Джериха знов почали вговорювати сина женитись цієї осені і слать старостів до багатирки Варки. «Не хочу я сватать Варки», – сказав Микола, – «бо маю собі дівчину на приміті». «Кого ж ти, сину, маєш на приміті?» – спитала мати. «Немедору, кавунову наймичку». «Яку це Немедору? Вона не вербівська», – сказав батько. «Вона, тату, з Присілка, сирота, і вже давно служить у кавунів». «Ну як же ми будемо брати у свою хату невістку, коли ми про неї нічого не чули?» – аж крикнула Джериха, бідкаючись. «Може, вона якась приблуда, бурлачка? Чимало тут вештається по сахарнях тих бурлак?» Син почервонів і розсердився. «Ви, мамо, може, й не знаєте. А я її добре знаю. Кращої однієї дівчини немає у всьому селі». «Ой, Господи милосердний!» – крикнула Джериха і руки опустила, згадавши, що багатирка Варка не буде її невісткою. «Так, сину, не можна свататися. Як же таки можна, не спитавшись броду та у воду? Про мене, мамо, спитайте броду, не будете жалкувати на Немедору. Вона дівчина здорова, робоча, бо цілий вік була в наймах, а в наймах не можна сидіти, згорнувши руки. Її дядько живе в Присілку Скрипченцях». Батько слухав мовчки і згодом промовив. «Коли ти хочеш її сватать, то ми передніше про неї розпитаємо в добрих людей та порадимось, а там про мене і сватай, коли вона здорова і не ледащиться». Сталось так, як бажав син. Перед покровою він заслав до Немедори старостів. Одного дня старости обміняли хліб, а другого дня Немедора і рушники подавала. Перед покровою Джеря з сином пішов до скрипчинського пана просити, щоб він згодився пустить Немедору з скрипчинців. У Скрипчинцях був свій пан, та ще й небагатий. Він мав тільки один присілок і з великою неохотою пускав дівчат заміж у чужі села. Джеря просив, благав, але все те нічого не помагало. Пан сказав, що пустить Немедору тільки тоді, як з вербівки яка-небудь дівка вийде заміж у Скрипчинці. Микола вийшов від пана ні живий, ні мертвий. Він пішов додому, не промовивши ні одного слова, ходив цілий день, опустивши голову. Якби міг, він, здається, задушив би пана своїми руками. Вже прийшла осінь. На селі почались весілля. В церкві вінчалось разом 10 пар молодих. Немедора стояла в церкві, а в неї сльози текли по лиці та крапали на намисто. На Миколине щастя, один скрипчинський парубок посватав вербівську дівчину. Скрипчинський пан згодився отпустить Немедору. Вся сім'я в Джериній хаті наче ожила. Джериха готувалася до весілля, Немедора наче знов на світ народилась. Старий Петро Джеря вдягся в нову свиту, заткнув за пазуху пляшку горілки, взяв хліб під пахву і пішов з одним старостою до батюшки годить вінчання. Батюшка у Вербівці був молодий і вже нагнав плату за треба вдвоє. Джеря прийшов, поцілував батюшку в руку, поклав на стіл хліб, поставив пляшку горілки і почав питати у батюшки, скільки він хоче за вінчання. «Як даси 5 карбованців, то повінчаю сина», – сказав батюшка. «Батюшку, і помилуйте, і пожалуйте, я чоловік убогий, де мені в світі взяти 5 карбованців? Нехай буде 3 карбованці». «Не можна. Тепер і для нас час трудний, все подорожчало», – сказав батюшка. «Змилосердіться, батюшку, їй-богу, не можу заплатити так багато. Нехай вже буде ні по-моєму, ні по-вашому, нехай буде 4 карбованці». «Нема що і говорить. Бери могорич та йди собі додому». Джеря взяв могорич і хліб та пішов з хати. Він постояв у сінях, поговорив нишком із старостою та й знов вернувся в хату. «Ну, що скажеш, Петре?» – обізвався батюшка з другої кімнати. «І помилуйте, і пожалуйте, треба грошей і на весілля, і на подушне. Їй-богу, багато для мене. Нехай буде 4 карбованці, це вже і Бог так велів». Батюшка подумав і згодився. «Давай, могорич», – сказав він, – «давай і гроші». Джеря закотив полу свити, засунув руки в кишеню, витяг звідтіль білу хустку з червоними пружками, вив'язав з узла карбованці і поклав на стіл. Потім він налив чарку горілки і почастував батюшку. Батюшка випив сам і налив по чарці Джері старості.
Вони випили, довго приказуючи до чарки, попрощались і пішли додому. Немидора подякувала Петрові Кавунові і пішла в присілок до дядька, бо в дядька мали справлять весілля. Старий Джеря й собі готувався до весілля. Він купив 10 відер горілки, 8 відер взяв у жида за готові гроші, а 2 відрі взяв на бург. Микола просив батька одіслати кілька відер до Немидориного дядька. Він добре знав, що у Немидори немає грошей і що її дядько не покладе й шага на весілля. В неділю після вінчання ішла з церкви Немидора у квітках, в стрічках, з вишиваним рушником у руці, весела й щаслива. Кругом неї вились дружки і співали весільних пісень. Просто з церкви вона пішла з дружками до батюшки, до пана, а потім до Джері. Як угледіла її Джериха, як побачила її рум'яне лице, високий зріст, то забула навіть на той час про богатирку Варку. А після обіду в Немидориного дядька на застеленому столі стояло соснове гільце, обквічене колосками вівса, калиною та барвінком. На столі лежав здоровий коровай, обтиканий голубами, позолоченими сухозліткою, кругом короваю лежали шишки. На посаді сиділа Немидора, спустивши очі додолу, а кругом стояли і сиділи дружки і співали весельних пісень. В хаті було повнісінько людей. Діти стояли на лавах, на полу, навіть на припічку. Дружки співали, а Немидора плакала. Вона згадала свою небіжку матір. Якби була жива моя мати, у мене коровай був би біліший, і рушники були б не такі прості, і одежа на мені була б не така дешева. Не так виряджала б мене з дому мати, як виряджає дядина. Перед вечором прийшов молодий з боярами, сважками та світилками. Немидорі стало веселіше, але її думка все літала коло материної могили. Увечері дружки почали розплітати Немидорі косу і заспівали сирітських пісень. Як дочка ніби розмовляє з небіжкою матір'ю, просить матір встати з домовини та подивитись на свою дитину. А матір одказує, що земля надавила їй на груди, що вона вже не встане з домовини, а тільки набіжить над селом білою хмаркою, впаде дрібним дощем, гляне з високого неба на свою дорогу дочку. Немидора почала прощатися з дядьком та з дядиною, згадала про свою матір, згадала своє сирітство, свій важкий молодий вік у наймах і так заплакала, що за слізьми й світу не бачила. Увечері смерком одвезли молоду у Вербівку. Як переїжджала молода через Вербівську греблю, хлопці наставили кулів, наклали соломи й запалили. На других кутках, де справляли чимало весіллів, так само йшла перезва, і скрізь по селі палало полум'я. Все село ніби палало в час перезви, бо все село гуляло на весіллі. В близьких селах думали, що у Вербівці пожежа. Другого дня, у понеділок, не було й панщини. Все село гуляло на весіллях. На Немидору наділи Миколину шапку, шапку оповели довгою червоною двойчастою стрічкою і повели молодих до священника скривать. За молодими йшли музики, за музиками товпились натовпом чоловіки та молодиці. Увесь батющин двір був сповнений народом, бо в той час заразом привели скривать усіх молодих із села. В кожному кутку двора грали музики, танцювали молодиці, доки не вивели з покоїв молодих. Потім приданки заспівали, музики заграли, народ рушив з двору. Піднявся такий галас, що вже не можна було розібрати, де співають, а де грають. Тільки решета гули та брещали серед галасу й гаму та вискакували з шуму дуже тонкі жіночі голоси. За двором народ розсипався на всі кутки понад Раставицею. І музики, і співи молодиць почали одрізнятися одні від других. І ще довго потім було чуть музики та співи між вербами та поміж хатами. В Джериній хаті цілий день грали музики, цілий день пили та закусювали. Випили всю горілку, та ще й не стало. Виїли цілу діжечку солоних огірків, цілу діжечку кислої капусти, поїли увесь хліб, всі паляниці. Старий Джеря витрусив усі кишені, ще й у шинок на заставу одніс свій кожух. Увечері попід дворами їздив осавула на коні і загадував усім на панщину до току. Крик осавули дав знати людям, що весілля скінчилось. Всі почали розходитись. Джерина хата спорожнилась. Увечері в Джериній хаті ледве блимав каганець.
Джериха і Немидора кинулись прибирати в хаті і перемивати посуд. Весільний час одразу вийшов у всіх з голови. Джере й Джериха поміркували, скільки то вони витратили грошей на весілля. Треба було заплатити жидові, оплатити подушне, нашаткувати другу діжку капусти. Грошей не було ні копійки. А що, стара, будемо робити? Чим будемо робити оплать? Промовив батько. Змолотимо та продамо половину хліба. Цього року, хвалить Бога, хліб вродив дуже добре. А як не стане хліба, що будемо їсти? Спитав батько. То заробимо, хіба не маємо рук чи що? Обізвався син. А коли ж ми його заробимо? Хіба за тією панщиною похопися заробить? Сказав батько. Бодай ту панщину дідько забрав собі до пекла, промовив син із злістю. Мати знов згадала про багатирку Варку, згадала дуже легку Немидорину скриню і скоса зиркнула на Немидору. Немидора поралася в чужій хаті проворно та якось незручно. У високому очіпку, у квітчастій здоровій хустці на голові, вона стала молодицею ще вище і показніше. Її чимале лице неначе побілішало, чорні брови були ніби намальовані на широкому чолі. В тихої та доброї свекрухи десь узялися гостренькі пазури та й висунулись, наче з м'яких котячих лапок. Задумався батько, тяжко зітхнувши, задумався й молодий Микола, засмутилася й мати. Тільки Немидора була щаслива. Вона ніби знайшла свою рідну матір, свого батька, хату. Бо для неї вже не треба було більше поневірятися в наймах у чужих людей. «Лягаймо, невістко, спати, бо завтра треба вдосвіта вставать та на панщину поспішать», – сказала мати, стоячи перед образами і починаючи хреститися та молитись. Другого дня тільки що зійшло сонце, а Джерина сім'я вже й пообідала і вийшла на панщину, бо батько з сином пішли на панський тік молотить, а мати з невісткою пішли панські коноплі тіпать. Тік був, як звичайно, на селах на Україні за панським садком в кінці села і вганявся далеко в поле під гору, обкопаний ровом, обсаджений високими розкішними тополями й осокорами. Увесь тік більше як на півверсти був заставлений скиртами. 10 довгих-придовгих скирт пшениці стояло впродовж току, 10 менших скирт жита стояло впоперек, скирти ярини, довгелецькі ожереди соломи тулились по закутках, неначе дрібні вівці між здоровим товаром. День був ясний, сонячний та теплий. Починалось бабине літо. На дворі стояла суша, небо синіло, як літом. Сонце ходило на небі низько, але ще добре припікало косим промінням. Тихий вітер ледве ворушився, над полем миготіло марево. Половина листя на вербах вже пожовкла, але на тополях, на осокорах лист зеленів ніби влітку. Якби не жовте листя в садках, то можна було б подумати, що на дворі не бабине, а справжнє літо. Тільки зелена низька озимина навкруги току нагадувала про осінь. На дворі летіло павутиння. Все синє небо було ніби засноване білим, як пух, легким, як шовкові нитки, павутинням. Проти сонця павутиння лисніло, наче легка літня біла хмара порвалася на небі, розпалася на нитки, на тонкі пасма та й полетіла на землю. Павутиння летіло пучками, нитками, ніби клубочками, починками, то гнулося великими дугами, то місцями просто стояло рівними, як очерет, стеблами. Воно обснувало тополі, верби, стіжки, тини, маяло на вершечках садків, метлялось коло хрестів та бань на церкві і знов летіло та й летіло. Хто зна, де воно й бралося. Чоловіки стояли рядками на скиртах, хапали снопи з довгої верстви і скидали додолу на тік і снопи, і розв'язь. На току гуменний одлічував снопи для кожного молотника. Довгими рядками стояли молотники на току, наче закопані по пояс у жовтій соломі, і махали ціпами. Ціпи блискали на сонці, курява стояла над током, неначе починалась пожежа на току. Микола молотив поруч із батьком. «А що, музико, вигравай ціпом після свого весілля», – жартували чоловіки з Миколою. Микола глянув на незліченні скирти, задумався і спитав у батька. «Нащо то одному чоловікові так багато хліба? Господи, чи вже ж він поїсть оце все?» «Ти б, сину, мовчав. Дивись, он недалеко стоїть гуменний, він почує та ще й панові за все викаже. Це ж відомий на селі виказчик».
Коли б нам, тату, хоч 10 частку однієї скирти, ото б ми були щасливі, знову промовив Микола. Ой, сину, мовчи лишень, борони Боже, як пан довідається про твої слова. Микола замовк, а його думка не замовкла. Як він був парубком, такі думки і в голову йому не приходили. Тепер він мав жінку, і як йому бажалось, щоб Немедора була щаслива, щоб і він був щасливий і заможний та робив сам на себе, а не на чужих багатющих людей. Зараз за током, коло самого панського садка, молодиці на сонці били на бительнях і тіпали коноплі. Між ними Микола впізнав Немедору, впізнав її по високому зросту, по новій квітчастій хустці на голові. Йому заманулося піти до неї, хоч ласкаве слово промовить, хоч подивитися на неї, та гуменний стовбичив над душею. Ондечки виїхав і сам пан Бжозовський на коні, в чоботях, з блискучими довгими халявами, з батогом у руці і в чорному картузі на голові. «Коли ми, тату, перемолотимо оці скирти?» – знов спитав Микола. «А тоді, як помремо», – сумно сказав батько, «а як ці змолотимо, то Бог уродить другі, може, ще довші». Микола задумався і з усієї сили так уперіщив снопа, що рипиця луснула й бич отскочив. «Ану, синку, ціпом батька по лисині!» – загукали молотники, сміючись. Старий Джеря й Микола ледве встигли змолотить свою частину до вечора. Увечері Немедора з Джерихою принесли в ряднах одважене панське прядиво. Кожній молодиці, дівчині, навіть дівчинці, пани накидали прясти на зиму по 2 півмітки. А як не ставало прядива, то молодиці мусили докладати свого. У довгі зимові вечори та вдосвіта в Джеріній хаті палали тріски та трусок на припічку в челюстях. Коло печі Джериха та Немедора сиділи і пряли панське прядиво. Микола стояв коло лежанки і м'яв ногами коноплі. Порох од конопель, од мичок тягся в кумен, неначе дим. Молода Немедора пряла і співала. Вона була зовсім щаслива. Тепер вона вже не наймичка, живе в своїй хаті. Пісня сама наверталась їй на думку. Микола кинув коноплі, сів на лаві і задумався. Він думав про те, нащо його Немедора повинна прясти не собі і йому на сорочки взимку, а комусь іншому. Минула зима, настало літо, настали й жнива, почалась спека. Жито, пшениця й овес все разом поспіло і присохло. Люди вкрили панський лан і хапали панське жито, а людське стояло на пні. На панському лану вже стояли полукіпки довгими стайками, а на людському полі не видно було ні снопа. Микола з батьком отбули 3 дні панщини, на 4-й пішли жати своє жито, незважаючи на те, що Осавула з вечора знов загадував на панщину, на згінні дні. Ті згінні дні, що вся громада повинна була одроблять, то за чередника, то за титаря, котрі були вольні від панщини, то за якийсь вигаданий паном шарварок. Пан откладав на жнива, коли було й без того багацько роботи. Людське жито вже сипалось, а Осавула все загадував на панщину, на панський лан, щоб хапати своє жито та пшеницю. Микола замість панського лану вийшов на своє поле. Він стрівся з людьми і тих намовив жати своє жито. Тільки що вони зайняли постаті, от панського лану на коні вже катав конем до них Осавула. «Чому ви не йдете на лан, сякі такі?» – крикнув Осавула. Всі мовчали. Микола обізвався. «А тим, що ми вже одробили панщину», – сказав він. «А згінні дні хіба забув?» – знов крикнув Осавула й знов налаяв Миколу. «Згінні дні одробимо восени. Он подивись лиш, наше жито вже сиплеться. Через день, через 2 воно вже вклякне», – промовив Микола. Всі жінці стояли мовчки. В їх руках наче заклякли жмені жита та серпи. Всі поглядали то на Осавулу, то на Миколу. Осавула замахнувся на Миколу нагайкою. Микола отскочив у жито, піднявши серп угору. Осавула круто повернув коня і покатав на панський лан. «Боже мій милосердний», – промовив старий Джеря, – «що ж оце ми наробили? Будеш тепер нам». Декотрі чоловіки дов'язували снопи, а декотрі рушили до панського лану. Коли це на полі з'явився ніби птиця панський баский кінь. На коні сидів пан Бжозовський і лупив коня батогом. Осавула ледве встигав бігти за ним і немилосердно толочив жито. Усі люди стояли як укопані, познімавши шапки.
Бжозовський прикатав, крикнув, як несамовитий на людей, кинувся до Миколи і почав періщить його батогом. А всі люди позабирали клунки з хлібом і поплентались на панський лан. Пан звелів привезти їх усіх увечері на економію. На економії їх усіх вибили різками, вибили й Миколу, вибили навіть старого Джерю перед його очима. Микола вийшов на панський двір і люто показав кулак, обернувшись до панського двора. Старий Джеря йшов низько, похнюпивши голову. Обидва вони мовчки пішли додому. Дома вони розказали за все Джерісі й Немедорі. Мати й невістка почали плакати. Пишно викотивсь повний місяць із-за гори і освітив ясним світом вербівку. Всі верби було видно, як удень. На дворі стало ясно, хоч голки визбируй. Сім'я довечеряла і сиділа мовчки на призбі. «Ходімо, Немедоро, жито жать», – промовив Микола, «а ви, тату й мамо, лягайте спати. Як пропаде жито, то що ми будемо зимою їсти?» Немедора встала, знайшла серпи, і вони обоє рушили на поле. Все поле жовтіло проти місяця, як удень. Все тіло у Миколи боліло й щеміло, боліла й душа його, але він мусив гнути спину. Немедора кинулась на жито з серпом, як огонь на суху солому, і так працювала, так швидко жала, як огонь швидко їсть суху солому. Микола з Немедорою склали 2 полукіпки жита і вернулись в село. От того часу пан мав на прикметі Миколу і звав його бунтарем. Осавула не раз кричав на Миколу, що він бунтує всю громаду в селі. Сам Микола дуже змінився. Бувши парубком, він сміливо дивився всім в очі. Був веселий, говорючий, любив часом пожартувати. Тепер він похнюпив голову, рідко сміявся, перестав жартувати, а часом було, як кине на кого жартовливим словом, то ніби вогнем впече. Він зненавидів свого пана. Панський хліб був вже вижатий. Все поле було вкрите копами та стайками, як небо зорями, а людський хліб стояв, похилився і навіть вже сипався. Зібрав Джері свій хліб, половину склав у стіжок, а половину змолотив на харч. Прийшов шинкар за грішми. Джеря мусив везти хліб на базар, продати і заплатити жидові гроші та викупить кожуха. А тут треба було годувати панські качки. Весною на економії пан роздавав на кожну хату по 20 качиних яєць, а восени кожна молодиця повинна була принести на економію 20 качок. На качку давали з економії по гарцеві зерна, але качка за літо здохла б, а не прохарчувалась би тим харчем. Люди мусили б годувати качок своєю пшеницею. Настала осінь. Немедора почіпляла за ніжки на коромисло 10 пар качок і однесла на економію. Восени Немедора мала вже дочку. Пішла баба Бранка до батюшки по молитву. «Яке ймення дав батюшка?» – спитала Немедора в баби. «Може, й моїй дочці дав таке чудне ймення, як мені?» «Ні, дав імення Любка», – сказала баба. Третього дня породілля вже встала з постелі і поралась коло хати. Старий Джеря й Микола були на панщині. Проз двір їхав конем Осавула, заглянув у двір і вгледів на дворі Немедору. Він скочив з коня і вбіг у двір. «А чом ти, суча дочко, оцей досі не виходиш на панщину?» – крикнув Осавула і вдарив Немедору нагайкою по спині. Немедора крикнула і залилась слізьми. «В мене родилось дитинча. Ще ж і сьогодні тільки 3-й день», – ледве промовила вона скрізь сльози. Осавула схаменувся і крикнув: «Гляди ж мені, щоб завтра вийшла на леваду обшморгувати буряки висадки». Породіллям пани давали тільки 3 дні вольного часу на одужання, а 4-го дня вже гнали їх на панщину до легшої роботи. Увечері прийшов Микола. Немедора показала йому синяк на спині. В Миколи запеклось серце, а в душі заворушилась думка помститись за себе, за батька, за Немедору. А тут саме настав час платить подушне. Батько з сином думав, де б то взяти грошей, і надумав продати кабана, що годували к Різдву. Продали кабана, а самі зостались без сала, і цілі м'ясниці їли пісний борщ та пісну кашу, наче в піст. Настав Великий піст. Одного вечора старий Джеря прийшов з панського току та й звалився. В його нічого не боліло, але вся його сила, хто його знайде, й ділась. Тонка шия стала ще тонша,
Сухе лице стало ще сухіше, очі позападали дуже глибоко, а обидві руки по самі кісточки так трусились, що він не міг нічого держати у руках. Важка робота виссала в його сливе всю кров. Він лежав на печі та все дивився на стелю, широко розплющивши очі. Пролежав він тиждень, навіть не стогнав, і лице в його стало ніби припадать землею. Микола пішов до батюшки і просив його висповідать старого батька. Батюшка прийшов, висповідав Петра, побачив, що він захляв, і звелів йому їсти в піст скоромне. «Батюшко, хіба ж у мене душі нема, щоб я в піст їв скоромне», – промовив Джеря тихим хриплим голосом. «То їж, Петре, хоч кашу з молоком, слабому Бог простить, і я тобі прощаю», – промовив молодий священник. «Не буду, батюшко, їсти, гріха боюсь. Я чоловік старий, не сьогодні, завтра вмру. Та йде того молока дістать. Ми вже тут так вихарчувалися, що їмо самий хліб та цибулю. Та й хліба до нового не стане. Треба хлять, хоч і не хочеш. Про мене, як знаєш, я тобі раджу і дозволяю їсти скоромне, бо ти, діду, охляв і захляв». Петро тільки рукою махнув. В чистий четвер Джеря вмер, та все наказуючи синові не зачіпать осавули, не зачіпать пана та робить мовчки панщину. «Ти, сину, нічого не вдієш, а собі лиха накоїш. Пан отдасть тебе в москалі», – промовив Джеря, та й умер, побитий лихою годиною. Важка праця виссала з його всю силу. Уся його сила пішла на чужу користь, в чужу кишеню, на дорогі оксамитові сукні, на золоті сережки панії Бжозовській, на дорогі наїдки та напитки, на дорогі панські примхи та витребеньки. У Велику П'ятницю поховали старого Джерю. Сім'я їла Пасху із слізьми. Микола ще більше зажурився, бо за померлого батька треба було платить подушне, як за живого, доки не вийде нова ревізія. Настала пишна та тепла весна. Зазеленіли верби в березі, зазеленіла трава на ливадах. Джерин садок заквічався білим цвітом. Все цвіло та зеленіло, тільки Микола ходив сумний та невеселий. Був тихий весняний вечір. Немидора поливала розсаду на грядках, Микола носив воду з роставиці. Немидора розцвілась, як повна троянда. На зелених грядках, на зеленій ливаді, проти ясно-зеленого листя верб, її чорні брови, як чорнобривці. Вона була весела і співала. Микола стояв над відрами, похнюпивши голову. В лузі десь далеко кувала зозуля. «Чого це ти розспівалась, неначе дівка?» – ледве промовив Микола. «Ти співаєш веселої пісні, та ще більше мені жалю завдаєш». Це я згадала, як колись у наймах крадькома вишивала сорочку та кляла зозулю, а тепер слухаю, якою зозуля, та так мені забажалося, щоб вона накувала мені багато років животи. Як гляну я навкруги на цей зелений город, що це засіяла, та як згадаю, що я тепер хазяйка, то мені аж веселої пісні хочеться співати. «Співай, жінко, жалібної, бо мені, може, буде легше», – промовив сумно Микола. «Чогось мені так важко на серці, така в мене журба, що я не знаю, де й дітись». «А чого це тебе журба бере?» «А тим, що нам погано жити на світі. Батько вмер, а за мертвого плати подушне, а за живого плати подушне, а я вже не знаю, чим винна та душа, що за неї треба щороку платить подушне. Дасть Бог вродить хліб, то й заплатимо. Нехай же передніше вродить, а коли вродить, то чи дасть пан завчасу, щоб його зібрати та звозить на тік?» Немидора перестала веселої пісні співати, забрала відра, і вони обоє мовчки пішли до хати. Микола увійшов в хату, сів за столом, підпер голову долоною та все думав. Мати з Немидорою поралася в хаті, готували вечерю, а він все сидів і слова не вимовив. Немидора розказала матері за розмову з ним на городі. «Чого це ти, синку, журишся? Дасть Бог хліб, то ми якось таки оплатимось. Ти б, сину, пішов до Києва, поки не настала робота в полі, та помолився Богу. Може б нам Господь послав талант та добрий врожай на полі», – вговоряла мати сина. Микола сидів і слова не промовив. Його довгий чорний вус спустився вниз, неначе п'явка.
густі брови були насуплені. Микола мовчки вийшов у садок і пішов через садок на леваду. Сонце сідало за вербами, наче гасло, а в його на серці неначе гадина сиділа та все ссала за саму душу. Він все думав, нащо то Бог так вчинив, що недобре розділив долю між людьми. Одним дав панство й степи, і лани, а другим дав важку працю, бідність та трохи не торби. Він вернувся до хати, згорнувши руки на грудях. «Ну то як же, сину, підеш до Києва? Як підеш на прощу, то я насушу тобі сухарів на дорогу», — говорила до його мати, вештаючись коло хати. «Не піду, мамо, до Києва. Не хочу молитись та дурно Богові пороги оббивати. Коли є Бог на світі, то він Бог панський, а не мужицький. Бог все добро віддає панам, а пан не дає нічого», — сумно промовив Микола. «Свят, Господи милосердний, що це ти верзеш? Схаменись лишень та подумай, що ти бовкнув. Тим-то нам Господь долі не дає, що ми таке верземо, та Богу не молимось», — промовила Джереха й перехрестилась. Микола увійшов в хату, достав з полиці псалтир, розгорнув і почав читати. Псалтир здався йому темнішим від темної ночі. Він не знайшов у ньому поради і відповіді на свою важку думу. Згорнув його і мовчки поклав на полицю. От того часу Микола почав часто задумуватись. Мати чіплялась до його, питала в його, що в його болить, і вже хотіла йти на пораду до знахарки. «Ні, вже, мамо, не поможуть мені знахарки», – отказав він матері. Тільки Немидора своїми піснями, веселими словами та чорними бровами трохи розважала його. Настали жнива. Хліб не дуже вродив. Пан почав знову одлічувати згінні дні та шарварки саме в жнива, а не восени. Микола намовляв людей не йти на ті згінні дні та мерщій хапати свій хліб з поля. Осавула розказував панові, що Микола Джеря знов бунтує народ. Бжозовський нахвалявся отдать Миколу в москалі. Та звістка дійшла до Джерехи. «Сину, не зачіпай лиш ти Осавули, не дражни пана», – благала мати Миколу. «Ти ж знаєш, що ми панщані люди. Пан зробить з нами, що схоче, і вволить свою волю». «Як же його не зачіпать, коли він ніби знущається над нами? Я б радніший мовчати, але ми пухнемо з голоду, а він такий гладкий, що в свою шкуру не потопиться». «А що ми робитимемо, як він віддасть тебе в москалі?» – сказала мати. «Не діжде він того», – крикнув Микола, і очі його заблищали, неначе хто кинув двома іскрами, як у того вовка. Микола вже був не молодий хлопець, а чоловік з довгими вусами, з міцним станом, широкими плечима та міцними руками. Мати замовкла. Немидора почала плакати. Миколу взяв за серце не жаль, а взяла злість. Він вийшов у садок, сперся на тин і довго стояв, поки не прохололи його голова і груди. От були люди панщину. От були вже й згінні дні, а все-таки не вижали панської пшениці до решти. Пшениця в пана вродила, як ліс, густа, як щит. Бжозовський зібрав людей і оповістив, що дасть жати за сніп, але давав дуже малий сніп. Микола не втерпів і вихопився перед паном з словом, що люди підуть жати до графа. За ним обізвався й Петро Кавун, а далі ще кілька чоловіків. Бжозовський спалахнув, його червоне повне лице стало ще червоніше, сірі очі аж налились кров'ю. Він зненавидів Миколу, бо вгадував в його гордих, сміливих карих очах велику ненависть до себе. Ту злість примічав він навіть в його довгих чорних вусах, в міцно стиснених губах, в твердому неласкавому голосі. Він затупотів ногами на одному місці і крикнув: «То ти смієш мені цвікать у вічі? То ти смієш мені підбивати народ? Та я зараз дам знать становому і накличу повне село москалів. Я вас поб'ю московськими руками і отдам усіх бунтарів-хазяїв у москалі. Я вас на Сибір запроторю!» – крикнув Бжозовський несамовито та все тупотів ногами на одному місці. Пан прогнав Миколу й Кавуна з-перед очей, одначе поступився громаді більшим снопом. Він боявся, щоб часом люди й справді не пішли на графський лан на заробітки. Прийшов Осавула і запер Джерю, Кавуна і ще 4 чоловіки в холодну на висідку. В пана була думка й справді отдать Джерю й Кавуна в москалі. Посиділи вони в заперті день, а другого дня їх випустили, бо треба було панську пшеницю дожинать. Пішов Микола з чоловіками додому та, йдучи нишком, змовлявся з ними.
Вони знали вдачу свого пана і постановили втікати з села на далекі Сахарні, поки мине Некрутчина. Тим часом трапилась несподівана подія. Осавулину жінку давно дражнили на селі злодійкою, і хазяйки нічого не клали на похваті, де вертілась Осавулиха. У кавунихи раз пропав шматок полотна, що білився на ливаді. Вона впізнала своє полотно на сорочці осавуленого хлопця, та тільки поклала честь на собі, не хотіла чіплятися. Саме тоді кавун заколов кабана. Осавулиха навідалась до кавуна в хату і вхопила під полу 2 шматки сала. Проворна кавуниха зараз постерегла, глянувши на купу сала на столі, прожогом побігла слідком за Осавулихою, витрусила своє сало і наробила галасу на весь куток. Збіглися люди, прибіг і Микола і почав кричати, що злодійку треба повести по селі з музиками. Микола порізав шматки сала на четвертини, понизав їх на мотузок і почепив Осавулиці на шию. Баби вхопили Осавулиху попід руки і повели по селі. Микола йшов попереду і грав на скрипці. Кавуниха грала рублем на качалці. Осавулиха йшла і не знала, де діти очі від сорому. Діти юрбою бігли слідком. Люди вибігали з дворів дивитися на ту комедію. Осавула, довідавшись про цей Миколин та Кавунів вчинок, з пересердя пішов до пана та й розказав, що молотники крадуть з панського току жито, поробили собі здорові кишені і щовечора насипають повні кишені пашні, вертаючись додому. Він понабріхував на всіх тих, що водили по селі його жінку, а найбільше на Джерю та на Кавуна. По селі пішла про це чутка. Всі люди загомоніли, що Осавула гріха не боїться, сам бреше, та ще й виказує панові, як люди крадуть панську пашню. Микола з товаришами засів на засідки на ливаді між вербами, та й саме тоді, як Осавула вертався від пана, вони вискочили з кущів, простягли Осавулу і дали йому 50 добрих київ. «Оце тобі за пана, а це за панію, а це за панщину», – приказував Микола. «Адже ж пан не шкодує сіна своїм волам, ще й брагою їх поїть, а ми так само панські робимо панові, як воли, і він нас не частує брагою, а різками. Панське добро – то й наше добро, бо то наша праця, а земля Божа», – говорив Микола, луплячи Осавулу палицею. «Оце тобі за те, щоб ти пам'ятав, що виказувати панам на людей – гріх, бо ми не крали в пана, а своє брали і вертали собі». Приказували чоловіки, та все гнались за Осавулою навздогінці, та все лупили його по спині палицями. Осавула так боявся того гріха, що признався навіть в йому на сповіді батюшці. Але все-таки пішов до пана і розказав, хто його побив палицями. Пан постановив віддати Миколу, Кавуна і їх однодумців у москалі, та ще як можна швидше. Пішла чутка про Некрутчину. У Скрипчинцях вже ловили некрутів і забивали в колодки. Микола і Кавун з товаришами постановили того таки вечора тікати на Сахарні у Стеблів, у Канівщину. Настав темний осінній вечір. Все небо було засноване хмарами. На дворі було поночі, як у погребі. Джеря повечеряв з Немидорою та з матір'ю, сів коло стола і задумався. Мати полізла на піч і незабаром заснула. Немидора розклала в челюстях огонь і сіла коло припічка прясти. Червоний світ миготів по білих стінах, по молодому Немидориному лиці. Мичка на гребні світилась наскрізь, гребінь чорнів зубцями проти вогню. Микола сидів кінець стола і не зводив з Немидори очей. Його темні смутні очі блищали в темряві. В його душі було так важко, так тяжко, що й Немидорині брови не могли його розважити. Микола сидів одягнутий в свиту. «Чом це ти, Микола, не роздягаєшся?» – спитала в його Немидора. «Кидай, Немидоро, прясти, сядь коло мене, я щось маю тобі казати», – промовив Микола дуже тихо, щоб не збудить матері. Немидора поклала гребінь на днище й сіла коло його. «Скажу тобі, моє серце, що на душі маю. Я тебе, молоду, цього вечора покинуть думаю. Я задумав цієї ночі утікати із села з Кавуном та ще з 4 чоловіками». Немидорі, неначе хто гострим ножем штрикнув серце. Вона охолола, отерпла, зблідла і сиділа, мов нежива. «Не бійсь, Немидоро, і не журись, пан хоче нас отдать у москалі. Як він нам обголить лоби, то ми тоді пропащі навіки. А тим часом ми втечемо на Сахарні, перебудемо цей важкий час та й знов повернемось».
Може, воно якось перетреться, перемнеться та й так минеться. Не кидай мене, моє серце, бо я пропаду. Несамовито крикнула Немидора на всю хату, неначе не своїм голосом. Цить, не кричи, не тужи. Ти збудеш матір. Ви наробите галасу, тоді я пропащий. Немидора підвелася з лави і знову пала на лаву, мов нежива. Я не навіки тебе покидаю. Я зароблю грошей і знову вернуся. Коли покидаєш мене, то бодай ти покинув хліб їсти і воду пити, промовила Немидора без сліз, наче простогнала. Не проклинай мене, і не лай, і не плач. Ти думаєш, мені легко тебе покидать, доле моя, щастя моє. Неначе простогнав Микола, вхопивши Немидору в обнімок, і сам залився слізьми, як мала дитина. Піду з села, бо тяжко мені жити. Піду в ліси, піду в степи, піду в пущі і на гострі скелі, а панщини таки робить не буду і в москалі не піду. Піду втоплюсь, об камінь розіб'юсь. Нехай звірі розшарпають моє тіло, а я все-таки втечу. Бо одно мені пропадать, – сказав Микола. Що ж я буду в світі Божому діяти сама з малою дитиною, – промовила Немидора і почала гірко плакати. Вона тужила і голосила голосно, як тужать по мертвому, аж побивалась на лаві. Не плач, Немидоро. В мене серце запеклось і без твоїх сліз. Мене нужда ізсушила і зв'ялила, як холодний вітер билину в полі. Моє серце наскрізь ножем пробите. Знайди мені сорочку, знайди харч, та й бувай здорова. Як не вмру, повернуся, і повернусь не вдень, а вночі, застукаю в квартирку, а ти odчиняй двері. Пропаща я навіки, Боже милосердний, за що ж ти нас так тяжко караєш? Коли ж тебе дождать додому? Тоді жди мене в гості, як виросте в тебе в світлиці трава на помості, – отказав Микола словами пісні. А ти не ламай рук, не суши очей та доглядай матері й дитини. Як не вмру, то вернуся, ніде не дінусь. Немидора кинулась до колиски і схилилась, ніби впала на дитину. Серце моє, дитино моя, ти не знаєш, що зостаєшся сиротою, – плакала Немидора, задавлюючи хриплий голос у грудях. Немидоро, годі голосить та плакати. Мене ждуть люди. Давай мерщій сорочки, давай харч та виряджай мене в далеку дорогу. Не йди, переночуй хоч одну ніченьку дома. Не можна, ми змовились, мене ждуть люди. Завтра мене заб'ють в кайдани, тоді я пропащий навіки. Бодай всі наші сльози впали на того, хто нас розлучає. Лучше б я була маленькою пропала. Лучше б поневірялась до віку в наймах, ніж маю терпіти таке горе, – промовила Немидора і почала шукати сорочки в скрині і складала їх у мішок. Микола вдягся в кожух, надів шапку, кинув у мішок скрипку, поклонився до матері, поцілував дитину і, блідий, як смерть, сумний, як осіння ніч, вийшов з хати. Немидора вийшла слідом за ним. Прощайте, рідні пороги, де походжали мої ноги. Прощай, Немидоро. Згадуй мене, моє серце, вірними словами та дрібними сльозами, а я тебе, доки живий буду, до віку не забуду. На дворі було поночі. Ніч була темна, але тиха. Усе небо було вкрите густими хмарами, неначе чорною ріллею. Немидора випровадила Миколу за ворота і на силу дійшла до хати. Микола пішов на вигон, де стояли старі верби. Там його ждав кавун і 4 чоловіки, що налагодилися потайці втікать на сахарні. Немидора вбігла в хату, впала на лаву, схилилась на стіл, голова впала на руки і довго-довго плакала і побивалась. Гарячі сльози обливали її руки, лились на стіл, як кринична вода лється з джерела на траву. Вже тріски на припічку погоріли, і тільки одна головешка жевріла в попелі, мигочучи синім одлиском. Вже в хаті стало поночі, а Немидора все плакала. Вона виплакала всі сльози, а сон утік од неї десь далеко в поле. Коли це одразу в хаті стало видно, як удень. Стіни, піч, лежанка, колиска, образи – все ніби облилося кров'ю. Червоний світ миготів ніби хвильками і бризжами по стінах. Трусився, переливався з стіни на стелю, на жертку з одежею. Немидора схопилася з місця і глянула на вікна. 3 вікна були ніби завішані з надвору червоними кривавими хустками. Немидорі здалося, що вона збожеволіла.
Одначе вона кинулась до колиски, вхопила за бильця колиску з дитиною і рвонула її так, що всі вірвички порвалися. Крикнула не своїм голосом і вибігла на двір. Слідком за нею вибігла стара перелякана Джериха. На дворі було видно, як удень. Було видно все дерево в садку, всі верби, кожну гілляку, кожний збліклий жовтий листок, що теліпався на гіллі. Увесь двір, садок, хата – усе було залите червоним світлом, ніби кров'ю. Немидорі здалося, що горить її хата, що вона уже вся палає полум'ям, що горить садок, горять верби, горить комора. Їй здалося, що горить усе небо, що запалилася вся земля під її ногами. «Рятуйте, хто в Бога вірує!» – крикнула Немидора. «Рятуйте дитину! Рятуйте Миколу! Мамо! Рятуйте Миколу, бо він пропаде з тілом і душею! Бог з тобою, дочко! Це ж не ми горимо, це пожежа десь далеко на селі!» – обізвалась мати, поправляючи хустку на голові. На селі гавкали собаки, співали півні. Десь далеко було чути шум та гам, неначе під землею. Всі люди на кутку спали, нігде не видно було ні живої душі. «Мамо, рятуйте Миколу!» – знов закричала Немидора, пригортаючи колиску до грудей. «Де ж Микола?» – спитала мати. «Помандрував, покинув нас!» – крикнула Немидора. «Коли?» – спитала мати. «Оце тільки що розпрощався зо мною і вас не звелів будить, та й пішов у мандрівку кудись». «Боже мій, світе мій, чом же ти мене не збудила? Я світу за слізьми не бачила, я про вас і забула». Стара мати заголосила на увесь двір, а за нею й Немидора, вертаючись у хату з колискою. «Що ж ми тепер у світі Божому будемо діяти та робити без хазяїна?» – насилу промовила мати крізь сльози. Немидора тільки голосила без сліз, в неї сліз не стало. А тим часом Микола з товаришами мандрував із села та не шляхом, а просто через поле межами. Вони всі йшли мовчки, притаївши дух і не оглядаючись. Вони вже вийшли на гору, вже одійшли далеченько від села і дійшли до лісу. Коли це одразу перед їх очима освітився ліс легеньким червонуватим світом. В селі бевкнув дзвін на гвалт і жалібно розкрився його гук по полі, попід лісом. Всі вони разом обернулись назад. Панський тік, по другий бік села було видно весь як удень. По самому краю од поля горів довгий ожеред соломи. Над ожередом стояло полум'я, неначе кучерява вогняна квітка, однизу вузенька, вгорі широка з позакручуваними листками. Полум'я стало рівно, наче свічка палала. На дворі було тихо й поночі. Кучерявий дим ішов просто вгору до самих хмар. Рядом з ожередом вже займався довгий стіжок нового жита, а серед рядка стіжків знову спалахнула вогняна квітка, лизнула тричі огняним язиком вгору і запалала рівним кучерявим полум'ям. Після того запалали всі стіжки суспіль, що стояли рядом до самого поля. З 10 скирт хліба запалали заразом, неначе 10 ставників горіло, а од їх піднімався густий дим, то чорний, як смола, то білий, як осінній туман. Вгорі дим зливався докупи в один страшний стовп і все йшов угору до самих хмар. Усе чорне небо вгорі заблищало вогнем, замиготіло рівними хвилями, неначе кліпало якимсь страшним оком, кидаючи кровавий світ на село, на ставок, на річку, на греблю, на верби, на широку долину. Кругом неба однизу стояла чорна, як земля, смуга, неначе огняне небо було підперезано оксамитовим поясом. Світ був такий ясний, що тополі на окопі кругом току було видно, як удень. На тополях половина листя була зелена, а половина – жовта. Зелений лист проти вогню був ніби обмочений в густу запечену кров. Жовте листя стало рожевим, неначе хто його облив вишневим соком. Чорні стовбури тополь чорніли проти вогню, ніби виковані з заліза. Все село було видно, як на долоні, з усіма білими хатами, з клунями, з церквою, з садками і вербами. Весь широкий ставок був ніби залитий кров'ю. Раставиця крутилась на левадах, ніби вогняна гадюка, що сипле іскрами, а в кров'яному ставку отбивались чорні стовбури осокорів, чорне безлисте гілля верб, неначе в прозору кров хтось накидав чорного дроту та залізних стовпів. Дзвін сумно бевкав на гвалт. Пан вискочив з двору на коні, а за ним козаки. Осавула покатав конем по селі будити людей, зганяв їх гасити пожежу. Загавкали й завили на селі собаки, завештались люди і всі побігли до току.
Чоловіки з сокирами, молодиці й дівчата з відрами, діти з порожніми руками обстали лавою огняний тік, пороззявлявши рота й стоячи на одному місці. Одна баба з ляку чогось прибігла з кочергою і стояла з нею, неначе донський козак із списом. Пан кричав, осавула верещав, економ репетував, скакаючи скрізь на конях та зганяючи народ. Народ і собі кричав, та все стояв на одному місці. Кілька десятків чоловіка розкидали стіжок і кидали снопи на окіп на поле. Двоє барил з водою стояли коло стіжка. Люди нащось лили воду відрами, вогонь, неначе грались в якісь іграшки. А полум'я йшло далі в осередок току до клуні. Другий рядок старих скирт чорнів проти вогню, неначе якісь здорові довгі чорні звірі стояли рядками коло полум'я. Зайнялися і ті старі скирти, і неначе з землі виник одразу другий ряд огняних кучерявих квіток. Огонь лився далі, мов хвиля на воді. Можна було бачити очима, як він посувався по стіжках. Вже зайнялася довга здорова клуня. Купа чорного диму вихопилася з-під високої покрівлі, прорвалась і валувала вгору ніби вище од самих хмар. За димом палахнуло полум'я і обхопило клуню в одну мить з усіх боків. Полетіли ніби пучками і фонтанами іскри. Шматки кулів летіли вгору і горіли, розсипались на повітрі і трусили іскрами додолу на поле. З полум'я, з осередку несподівано схопився вихор, неначе клуня роззявила рота, позіхнула і засопла на велику пельку. Вихор закрутив вогнем, з огню почало викидати цілі снопи і шпурляло їх угору, як кидають подавальники вилами снопи на стіжок. Сполохані горобці та голуби вилітали з соломи та стіжків, піднімались угору, чорніли в диму, наче хто кидав грудками, а потім займалися вгорі на вогні, тріпали вогняними крильцями і падали, ніби кулі з грудками в огонь, неначе зверху крапав іскрясний дощ. Навкруги окопів тополі посохли і незабаром запалали, неначе рядки ставників. Швидко дим став менший і біліший. Де були стіжки, там лежали й жевріли купи вогняної мерви. Тополі жевріли, неначе хто позабивав розпечені в вогні червоні залізні кілки. Небо миготіло, слабкіше і тихіше. Червоне кружало серед неба поменшало, а оксамитовий чорний пояс внизу над землею все ширшав, доки не піднявся до самої середини неба. 6 чоловіка стояли під лісом, поглядали на пожежу, смокали ротами та все казали, що хтось зумисне підпалив тік. «Отак і треба нашому панові», – гомоніли чоловіки. «Добрий заробіток матиме пан на хлібі цього року. Цей хліб згорить, а на прийдешній рік знову його буде повний тік хліба», – промовив Джеря. «І хто його підпалив?» – питав наче сам у себе кавун. «А дивіться лишень, чи не літає чия душа в полум'ї? Як літає, ми її впізнаємо, чия то душа, і знайдемо, хто це підпалив тік». «Дурна була б душа», – полізла б у вогонь. «Хіба для неї не лучше сидіть дома та не рипаться», – обізвався Микола. А сам шукав очима своєї оселі, вгледів купу верб коло своєї хати, що біліла проти вогню, і все дивився на ті верби, під котрими він ріс, під котрими покинув свою хату, свою матір, жінку, дитину, покинув половину свого серця. «Цур їй, цій пожежі! Кидаймо та ходімо просто лісом, поки пан нам присвічує», – промовив Микола останній раз, глянувши на свої верби і вхопившись руками коло серця. 6 чоловіка увійшли в ліс. Червоний світ блищав по товстих дубах, по старих липах. Дерево чорніло, як залізні стовпи, і тільки білі берези ясно й виразно лисніли, неначе обшиті полотном та облиті рожевим соком. Вони увійшли в темну чорну долину і неначе одразу пірнули під землю. Тим часом в Джериній хаті ще довго голосила стара мати з Немидорою. Каганець блимав коло комина, неначе старець блимав сліпими очима. Немидора впала на лаву і вже не плакала, а тільки стогнала, ніби через сон. В неї голова ніби горіла вогнем, бліде лице стало червоне. Мати сиділа кінець стола та тільки дивилась на неї. Немидорі здалось, що вона горить на панському току в полум'ї, що коло неї Микола і небіжчик старий Джеря молотять огняні снопи. Із снопів сипляться не зерна, а іскри і падають на її лице, на груди, на очі. Немидорі здалося, що вони самі, неначе пороблені з розпеченого червоного заліза, світяться наскрізь,
пашать вогнем та все б'ють червоними залізними ціпами по вогняних снопах. «Мамо, чи ви бачите, які стали Микола та батько? Он, подивіться, вони з червоного гарячого заліза. А які в їх очі? Боже мій, в їх не очі, а жарини горять в ямках. Нащо вони молотять той огонь? Невже ж пани будуть їсти пшеничні іскри, що летять із тих снопів? Що ти говориш, дочко? Схаменись, перехрестись та помолись Богу», – промовила Джериха і почала будить Немидору та торсать її за плечі. Немидора не могла опам'ятатись і була гаряча, як огонь. Джериха достала орданської свяченої води, помочила Немидорі голову і груди, очі і щоки. «Мамо», – обізвалась нишком Немидора, підвівшись з постелі. «Чи чуєте? Хтось стукає в квартирочку, чуєте? Це він вернувся, мій голуб сизий». Немидора схопилась із лави і кинулась до вікна. Ніч була темна, вікна чорніли, неначе позавішувані чорним сукном. «Мамо, гляньте, як видно на дворі. Я бачу увесь двір і садок. Мамо, Микола приїхав на білому коні. Он подивіться, та такий гарний та ясний, як сонце. А на йому золота одежа та червоний пояс». Немидора вхопила Джериху за руку і повела її силою до вікна. «Дочко моя, серце моє, що ти говориш? Що з тобою?» – говорила Джериха та все хрестила Немидору. Хрестила вікна, хрестилася сама. Їй здалося, що до Немидори вже літає перелесник. «Ненько моя, Боже мій, Микола стає вогнем, піднімається і летить угору, Боже мій. Він полетів до неба і вже не вернеться до мене». «Пропаща я навіки!» – крикнула несамовито Немидора чудним голосом і впала знов на лаву, як камінь. Джериха перелякалася і не знала, що робить. До самого світу вона хрестилась та молилась, поки Немидора заснула важким, тяжким сном. Микола з товаришами помандрував на Сахарні в Канівщину, в Стеблів. Він ішов невеликим битим шляхом, а через малі села понад Россю, невеликими дорогами, щоб не стрінуться з вербівськими людьми або із своїм паном. В Стеблеві, де кінчається містечко, де Рось виривається з тісних берегів, обставлених скелями, є дуже гарне місце. Там Рось минає чималий скелистий острів-замок і знов зливається з своєю самовілкою. Зараз за тим островом скелисті високі береги оступаються од річки, подаються трохи набік, а там далі каміння ховається під землею, гори розступаються півкругом, і по рівному полю в'ється річка по зелених луках та ливадах. Там, недалеко від острова над самою Россю, лежить неначе здоровий кам'яний звір із чистого каменя, на котрому стирчить ніби здорова кам'яна шерсть то ножами, то стовпчиками, то ніби пилками із здоровими зубцями. Усе це ніби накидано зверху на подовжасту купу скель, а на самому кінці тієї купи стримить високий, як стовп, камінь на 8 саженів. Зверху товщий, неначе на стовп хтось насадив здорову голову. Не стає тільки очей та носа, щоб той камінь був схожий на давнього ідола. Той стовп стримить, неначе ріг кам'яного величезного звіра. На острові під кам'яною стіною притулився здоровий питель на 2 етажі і трохи не достав покрівлею до верха скелі. Коло самого пителя з берега на острів висів перекидний місток з поремчатами. Місток висить високо над Россю, прикований залізяками до скелі на обох берегах Росі. Під ним шумить і б'ється об каміння біла водяна хвиля. Просто по Росі вгору видно високі скелисті покручені береги, а там далі, над самою скелею, що зветься Спас, стоїть церква серед зеленого дерева, котру видко, наче через кам'яні ворота. У тому місці нижче від замка, під самою скелею, стояла фабрика, здорова, біла, висока, з високим чорним стовпом, котрий виганявся трохи вище від скелі. Нижче від фабрики, на рівнині між зеленими вербами, біліли рядки німецьких мурованих домків з білими стінами на причілках до самого верху покрівлі. Веселі домки тонули в вербах. Між домками вештаються німці, німкені в червоних сукнях брали воду з криниці, коли їх вешталися німченята в вузеньких штанцях. Там жили всі німецькі майстри і директор Сахарні. Микола і його товариші прийшли в контору, де сиділи директор та писарі.
В здорових просторих покоях скрізь по закутках були пороблені з дроту ніби клітки, а в тих клітках сиділи писарі. Коло одного стола сидів директор, високий поставний білявий німець з довгими вусами та сірими очима. Він не спитав вербівців про пашпорти, не спитав навіть, звідкиля вони родом, і тільки позаписував їх імення і прізвища. Микола назвав себе Іваном Грищенком, Кавун назвав себе Панасенком, директор поклав їм плату по 3 карбованці на місяць на панських харчах і звелів іти до сахарні. В сахарні другий німець, машиніст, поставив їх коло машин на роботу. Кругом їх кипіли здорові казани з малясом, стукотіли, гуркотіли колеса, дрижали здорові ремінні паси, перекинуті однизу через стелю на верхній етаж. Бідні хлібороби озирались на всі боки, на ті страшні здоровенні лопаті машини, не знали, як повернуться, як ступить. Їм здалось, що їх завели в якесь страшне пекло. Настала ніч, а їм здавалося, що з-за машини от-от вискочать дітки і потягнуть їх під ті машини з страшними зубцями. Німець все показував їм, як ходить коло машини, і вони на силу оговтались, на силу призвичайлись до обставин, до нової роботи. Опівночі, сливи під світом, задзвонили в дзвоник, і інші робітники стали на їх місце, а вони пішли до казарми на ночівку. То була нічна зміна. Між білими чистими німецькими домками, між зеленими вербами чорніли 2 довгі казарми для бурлак. Казарми були довгі, обідрані, з оббитим дощем стінами. Можна було подумати, що то кошари для овець, а не хати для людей. На кінці кожної казарми в кутку стояли здорові казани, замуровані в цегляну піч, де варили їсти бурлакам. Минув рік після того, як вербівці втекли з Вербівки. Була неділя. В селі почали благовість на службу, і дзвін голосно гув понад Россю між скелями. В казармі коло довгого стола стояли й сиділи бурлаки. Між ними був і Микола Джеря. Він так помарнів, змінився на обличчі, що його трудно було впізнати. Блискучі карі очі наче погасли, лице постарілось, рум'янець пропав, лоб став жовтий, як віск, шия поморхла. Тільки здорові жилові руки з довгими пальцями та довгі вуса нагадували про давнього Миколу Джерю. На Миколі була чорна, мов земля, сорочка, подерта свита, старі шкарбани з дірками, звідкіль виглядали солом'яні устілки. Волосся на головах у бурлак було закудлене, мов у непросипленних п'яниць. Поруч із Миколою сиділи за столом бурлаки в таких чорних сорочках і з такими невмитими видами, з такими бруснатими щоками, з такими кудлатими головами, що й дивитися було страшно. Одні бурлаки грали в карти, такі засмальцьовані, що на їх ледве червоніли безталанні королі й королеви, замазані нечупарними бурлацькими руками. На столі стояла горілка. Декотрі бурлаки пили могорич і частували бурлачок. Микола грав на скрипці. Одна молодиця з темного кутка загомоніла і почала його лаять за те, що він грає до служби Божої. Через усю казарму попід стіною стояли неприбрані поли. На полах валялася солома й потерть. На тих полах покотом спали бурлаки й бурлачки, розкидавши на барлозі драні свитки й кожухи. Одна чепурна молодиця в білій сорочці замітала казарму і згортувала з полів барліг. П'яні бурлаки затягли пісні. Микола пригравав їм на скрипці. «Господи, нема вам ні празника, ні неділі!» – гукнула боговояща молодиця з другого кутка. «Чи не чуєте, що до церкви дзвонять?» «Дзвонять, бо їх на панщину не гонять», – обізвався приказкою Микола і задзвонив на скрипці так, що трохи струни не порвались. В казарму вбіг Кавун і крикнув до Миколи. «Тікаймо, брат, тікаймо! Я йшов з міста коло корчми і бачив свого пана Бжозовського». «Невже?» – аж скрикнув Микола і так шпурнув скрипку на стіл, що вона загула ніби не своїм голосом. «Їй-богу, бачив, нехай мене святий хрест поб'є, коли брешу». Вербівці покидали карти на стіл і пороззявляли роти. «Мабуть, довідався, що ми тутечки на фабриці. Та це приїхав по нашій душі», – сказав Микола. «Але чорта лисого забере звідсіля до себе у Вербівку, а не нас». «Знайшов дурнів, так оце ми живцем і дамося йому в руки», – обізвався один бурлака. «А де ти його бачив?» – спитав Джеря у Кавуна. «Сидів у заїздці коло вікна і люльку курив.
Я зараз впізнав його руду голову і червону пику, та й дав драла за жидівські хати через тин, сказав Кавун. У котрому вікні він сидів? Спитав Микола. У самому крайньому. Що зараз од угла, з причілка, сказав Кавун. Микола подумав, встав, покликав Кавуна і вербівських бурлак на двір і нишком промовив. Знаєте що, хлопці, давайте провчимо вражого пана, щоб не квапився ганятися за бурлаками. А як же ми його провчимо? Спитали бурлаки. Нападемо вночі на станцію, видеремо вікно, вліземо в кімнату та дамо йому стільки стусанів і різок, скільки він колись надавав нам на економії. Добре, їй-богу, добре. Даймо йому доброї прочуханки, щоб пам'ятав до нових віників, загукали бурлаки. Бурлаки вернулись до казарми, позабирали свої клунки, тихенько один за одним втекли з казарми і поховались у скелях між густими лозами. Вони поклали клунки під голови і полягали спати. Пан Бжозовський і справді довідався од людей, що бували по ярмарках, про вербівських утікачів. Микола показав дорогу іншим, і слідом за ним багато людей повтікало на стеблівські заводи. Бжозовський приїхав в Стеблів і пішов на справу до стеблівського пана й полаявся з ним за те, що він приймає до себе на фабрики без пашпортів його панщинних людей. Бжозовський задумав другого дня з сільською поліцією половить своїх кріпаків і вернути додому. На дворі смеркало й сутеніло. Микола з товаришами спав у лозах, готуючись в далеку дорогу. В пізню добу він побудив товаришів, всі вони рушили з ліз і потяглися на місто до корчми. Ніч була темна, тільки на небі ясно блищали зорі. На дворі було холодненько, як буває весною, бурлаки прийшли на місто. В одній жидівській хаті ще блищало світло. Бурлаки посиділи на призбі коло однієї жидівської хати, поки не погасло світло, і крадькома через тини та городи прийшли до заїзду. В заїзді все спало, крізь було тихо й мертво. Кавун показав бурлакам те вікно, де Бжозовський сидів удень з люлькою в зубах. Вікно виходило не на вулицю, а на подвір'я. Бурлаки обійшли кругом заїзду, підійшли під вікно і почали прислухатись. Крізь вікно було чути, як Бжозовський спав та хріп на всю кімнату. «Починаймо!» – зашепотів Микола і почав отколупувати ножем вікно. Другі бурлаки помагали йому. Поганенькі рами і завіски швидко подалися під дужими руками, мов тонке павутиння. Микола вийняв і виставив вікно, поставив його коло стіни і поліз у кімнату. За ним слідом полізли другі бурлаки. Як той звір кидається на товаряку, так кинувся Микола на Бжозовського ліжко і налапав панові ноги. Пан схопився, з переляку втратив голос і не міг навіть крикнуть. Як блискавка мигнула в його голові думка про Миколу й вербівських бурлак. Микола однією рукою вхопив пана за ногу, а другою почав давать стусани в груди. В хаті було поночі, як у льоху. Бжозовський звився, як уж, та й шугнув просто в двері, як сполоханий півень. Бурлаки не знали, де двері, і тільки крутились по хаті. Пан перебіг перехожу, де спав осавула, і побоявся бігти на двір. В його була думка, що коло дверей засіли на варті і стережуть його другі бурлаки. Бжозовський налапав сінешні двері і в одну мить кинувся по дверях на горище. В сінях, на його щастя, не було стелі. Він видряпався наверх, по дверях на горище й кинувся бігти. Одначе бігти не було куди. Він вдарився лобом об крокву і поколов собі лице куликом. От переляку на його лобі виступив холодний піт. Він присів у самісінькому куточку під покрівлею. Тим часом бурлаки розсипались по двох темних кімнатах, лапали руками по всіх закутках, лазили під ліжка, не знайшли пана. Микола був лютий, як звір, і посатанів. «Діставай сірників! Світи світло!» – шепотів він сливе нишком бурлакам. «Будемо гамселить при світлі, що Бог дасть». Кавун дістав з кишені сірники, тернув сірником об стіну, огонь спахнув, і бурлаки вгледіли порожнє ліжко, а в прихожій вербівського осавулу долі. Осавула лежав на спині і спав міцним сном, аж рота роззявив і вищирив зуби. Бурлаки без сорому засвітили свічку, миттю кинулись на осавулу і почали його лупцювати кулаками. Кавун накинув йому на голову свиту, ще й сам сів зверху. Переляканий осавула тільки харчав під кавуном. Бжозовський, сидячи на горищі,
почув те страшне харчання. Один бурлака вгледів очинені двері, догадавсь, де подівся Бжозовський, і почав дертись по дверях нагору. Бжозовський схопився з місця, між латами продер кулики, видерся на покрівлю і стрибнув з стріхи додолу. Під стріхою стояв воловий віз. Він потрапив на віз, страшенно обідрав собі литку об полудрабок, скочив з воза і побіг через двір. Перескочивши вгород через тин, він присів під тином і боявся бігти далі. Йому здавалося, що бурлак – повний двір, повний город, що вони позасідали на засідки скрізь попід вікнами, попід стайнею, поза тинами. Йому здавалось, що от-от знову на його спину плигне джеря і почне лупцювати його в груди кулаками. «Тікаймо звідсіля, браття», – промовив Микола, – «тікаймо», – вислизнув жмикрут з наших рук. «Не животіти теперечки нам на світі». Один бурлака схопив з стола золотий годинник і хотів сховати його в кишеню. «Не зачіпай! Це наша кров!» – крикнув Микола несамовито, видер з рук годинник і бряцнув ним об поміст з усієї сили. Годинник дзенькнув і розбився на дріб'язки. Микола вискочив через вікно на двір, за ним почали плигать другі бурлаки. Світло погасло. Пан бачив, як блиснуло світло, як бурлаки стрибали з вікна на двір і з переляку дременув просто через грядки, нахиляючись при самій землі. Його ноги грузли у м'яких грядках, грудки землі летіли на всі боки, молода кукурудза лущала під ногами. Бжозовський біг у молодий бур'ян і приліг на йому на саму землю. Бурлаки зникли. На дворі стало тихо. Тільки осавула в хаті охав та стогнав. Довго Бжозовський лежав у бур'яні та прислухався. Він втратив памороки і тільки тоді опам'ятався, як почув, що його все тіло труситься від холоду, а зуби аж стукотять. На селі десь далеко заспівав півень. Той півень неначе розігнав дідьків для Бжозовського. Він набрався сміливості, підвівся, глянув на небо і побачив, що забіг таки далеченько. Грудки муляли в босі ноги, а холодна земля обсипала ноги, наче сніг. Він прийшов до заїзду, побудив жидів і звелів погоничеві зараз запрягать коні. Осавула ледве ворушився від стусанів. Пан ще вдосвіта рушив в дорогу із Стеблева, а тим часом бурлаки були вже далеко від Стеблева. Йдучи шляхом темної ночі, вони все бідкались, що їм не спосудилось добряче оддячить своєму панові. Вони брались не на північ, де було так само багато сахарень, а на південь. Туди їх тягло почування волі на степах. Туди, далеко, на степи, їх надихала якась невідома сила. На ті шляхи, на ті степи, де колись ховалась воля українського народу, не вважаючи на другу пащеку страшного степового звіра – татар. Та й цей степовий звір, мабуть, не був такий страшний, як свій небезпечний звір домашній, котрий катував їх і знущався над ними без жалю. В той час Бжозовський вертався до Вербівки. Четвірня добрих коней несла легенький фаетон ніби на руках. Осавула ледве поспішав за ним маленькою бідкою. Бжозовський згадував про бурлак, про джерю, і вся кров кидалась йому в голову і заливала очі. Він почував на своїх грудях бурлацький кулак, і йому здавалось, що саме в тому місці пекло його ніби вогнем. Він пригадував, як втікав через горище, як скакав з покрівлі на землю, як лежав у бур'яні, і увесь його шляхетський гонор піднявся з самого дна, кипів, кликотів у його душі. Він догадувався, що й погонич, певно, знає про те діло, знає і Осаула, знає і увесь Стеблів, знатиме й уся Вербівка і всі пани-сусіди. От помсти він все штовхав погонича кулаком у спину, як тільки той не потрапляв на добру дорогу, як тільки фаетон нахилявся вбік. Погонич от злості передавав ті стусани коням, лупцював їх немилосердно гарапником попід черево, а коні передавали злість панському фаетонові, хвицяли його по задніх копитами і трохи не поносили. Вже свінуло на дворі, вже зійшло сонце, а бурлаки йшли і не спочивали. Вони поминули багато сіл, багато сахарень та суконних фабрик, ніде не спочивали і не ставали. Їм усе здавалось, що Бжозовський буде гнатися за ними. Опівдні вони звернули в лісок, з'їли по шматку хліба, напились із кринички погожої води, помандрували далі. Увечері з'явилось на долоні велике містечко з 2 білими мурованими церквами.
За містечком осторонь стояли здорові сахарні з високим чорним стовпом. Вітер повівав от заводу, і далеко на полі було чути припаскудний противний сморід від перепалених кісток, від гнилого малясу. Сонце сіло за горою, череда йшла в містечко, потомлені бурлаки увійшли в містечко, то була Черкащина. «Ставаймо тут на роботу в сахарні», – промовив Джеря. «Ми зайшли вже далеко від Вербівки, тут нас не знайде пан». «Де пристанемо, там і на роботу станемо», – сказав Кавун. «Сахарень є доволі, ми вже поминули їх по дорозі більш 10. Про мене зоставаймось тут, але треба нам десь переночувати. Просімося на ніч до людей. Може, нас будь-де й пустять», – промовив Джеря. Бурлаки сіли на окопі коло царини, трохи відпочили, з'їли по шматку хліба та по цибулині і увійшли в містечко. «Чи будемо проситись до багатих, чи до бідних?» – обізвався один бурлака. «Спробуємо передніше до багатих», – сказав Микола. Бурлаки повернули до великої хати і увійшли у двір. На просторому дворі мекали вівці, стояли потомлені воли. Молодиця доїла корову. Старий чоловік порався в загороді. «Добрий вечір вам! З понеділком будьте здорові», – сказали бурлаки до хазяїна, піднявши трошечки шапки. «Будьте ласкаві, пустіть переночувати». «А хто ж ви такі? Звідкиля Бог несе?» – спитав хазяїн. «Ми йдемо здалека на заробітки і хочемо стати в сахарні на роботу», – сказали бурлаки. Хазяїн бистро кивнув на їх оком і задумався. Перед ним стояли люди в чорних, як сажа, сорочках, з бруснатими щоками і підборіддями, в старих драних свитках, в старих дірявих брилях із червоними очима. «То ви б то бурлаки, чи що?» – спитав їх хазяїн згорда. Бурлаки трохи помовчали, а Микола промовив. «Та еге ж, не з добра ж стали бурлакувати. Коло нашої хати великий шлях, а великий шлях несе всякого народу, і доброго, і лихого. Шукайте собі, люди добрі, пристановища де-інде», – промовив хазяїн і кинувся до роботи. Бурлаки мовчки повернули з двора, а Микола не стерпів і промовив. «Та й ми такі хазяйни, як і ти, чоловіче, та тільки лиха доля погнала нас із дому». Бурлаки пішли до другої хати, далі до третьої, їх нігде не пускали на ніч. Коло самої церкви вони зайшли до одної убогої молодиці і почали проситись переночувати у клуні. «Я б вас пустила, та мого хазяїна нема дома. Я не знаю, я б рада пустить, та...» – говорила молодиця, заникуючись. Бурлаки розказали про своє горе, розказали, як вони втекли з села від пана, як бідували, як набрались лиха і розжалобили добру молодицю. Вона пустила їх на ніч у клуню, ще й наварила на вечерю кулешу. Бурлаки покотом полягали на соломі і спали, як убиті. А добра молодиця, вернувшись до хати, як почала думать та гадать, то з переляку поховала в скриню всю одежу, яка висіла на жерці, і підперла двері кочергою і рогачем, і довго не спала та все думала за бурлак. Другого дня, тільки що свінуло, молодиця встала і почала оглядати хату і все, що було в хаті. Подивилась на скриню, заглянула в скриню, все було ціле. Вона перехрестилась і вийшла на двір. Бурлаки покотом спали на соломі, як побиті. Молодиця затопила в печі і почала варити обід. Бурлаки встали, повмивались, помолились Богу до схід сонця, подякували молодиці і пішли до сахарень. Сахарні стояли за великим ставком, захищені глибоким ровом і обгороджені стіною. Шлях вився до великої мурованої брами. Коло брами стояла сторожка для вартового, помальована білими і чорними смугами, як малюють скарбові сторожки для москалів. Бурлаки увійшли в браму і побачили цілий невеличкий городок. Перед ними була зовсім міська вулиця з мостовою, з тротуарами. По обидва боки стояли невеликі муровані домики з здоровими вікнами. Коло їх зеленіли садочки. То були житла для німців та для писарів. На другій вулиці стояв чималий дім директора рафінаду. Там була навіть школа, тільки не для просвіти народу, а задля того, щоб вивчить хлопців на писарів для фабрицьких канцелярій. В кінці вулиці стояв великий будинок. То був театр, панська примха для розваги офіціалістів, їх дочок і синів та для писарів. А під ним були крамниці з усяким крамом.
Далі йшли довгі магазини, а серед майдану стояла приздорова сахарня, з одного боку на 4 поверхи, з другого на 5. Коло самого ставка стояв рафінад та костопальні з високими чорними стовпами. За сахарнею здоровий двір був закиданий сажнями дров, звідтіль тяглася залізна дорога до заводів. Серед того двора між сажнями дров стояла парова машина. Там різали колодки на дрова, складали дрова на вагони і везли їх просто до парових машин на заводи. По всьому дворі і по тому місці сновигали позамазувані робітники в чорних сорочках із чорними видами. Скрізь було чути гук, шум, гам, свист. Машини в заводах стукотіли та гуркотіли, аж стіни гули й трусились. З високих виводів завжди валували стовпи чорного смердючого диму. Бурлаки дійшли до сахарні і почали розпитувати, хто приймає людей на роботу. Робітники показали їм на один дім, де жив посесор тих заводів. Посесор був єврей Абрам Мойсеєвич Бродовський. Всі заводи належались до одного дуже багатого пана, котрий жив за границею і рідко приїздив на заводи. Єврейське господарство вже далося в знаки людям і кидалося у вічі. Огорожа місцями лежала на землі, по двору стояли гнилі калюжі, будинки були облуплені, вікна в хатах були повибивані, подекуди ціле стадо кіз гуляло по садочках і гризло дерево. В той час, як вербівські бурлаки розмовляли з робітниками, надійшов сам посесор. То був товстий, здоровий жид з рудою бородою, сірими очима у чорній оксамитовій жилетці. На жилетці теліпався важкий золотий ланцюжок з печаткою і всякими цяцьками. На товстих куцих пальцях блищали важкі золоті персні з дорогими блискучими камінцями. Комірчики й сорочка, чорний блискучий галстук на шиї були засмальцьовані, аж блищали проти сонця. Чорний довгий сюртук, вишневий оксамитовий картуз на потилиці давали йому дуже характерний вид. Не вважаючи на його багате вбрання, на золото, од його тхнуло чимсь. Бурлаки впізнали той дух під багатою одежею, як вовки впізнають вовчий дух у вовчій шкурі. «Чого вам треба?» – спитав у бурлак Бродовський. Всі робітники поздіймали перед ним шапки. Вербівські бурлаки не зняли шапок, не поклонились, тільки згорда поглядали на його, неначе вони були хазяями в сахарні, а Бродовський був наймитом. «Ми хочемо стати на роботу в сахарні», – обізвався Микола згорда. «Ну, коли хочете, то ставайте», – сказав Бродовський. «А хіба ти приймаєш тут на роботу?» – спитав Микола якось з осміхом і гордо. Бродовський зобидився. Всі робітники осміхнулись. «Коли хочеш ставати на роботу в мене, то не тикай на мене». «Ну що ж це таке з цими мужиками? Я тут хазяїн. Хіба ти не знаєш, що?» «А вже ж не знаю. Хто тебе знає, що ти таке?» – сказав Микола якось сердито, як звичайно селяни говорять. «Чого ти кричиш на мене? Я з тобою свиней не пас. Ну, коли хочеш в мене служить, то не тикай на мене, бо я тут пан», – промовив уже сердито Бродовський. Микола трохи не загнув Бродовському в батька матір і на силу вдержав язика, одначе він уже зумисне поминав те капосне «ви». Він все-таки бачив перед собою жида, хоч і багатого. Бродовський, взявши в посесію сахарні, довго морочився, поки привчив людей казати йому «ви», а хто на його тикав, тому він довго не видавав плати за роботу. Одні захожі бурлаки довго не гнулись та все тикали на його, на дітей, навіть на його жінку, хоча вона зовсім була схожа на паню. Бурлаки згодились з Бродовським по 3 карбованці на місяць на його харчах і пішли до казарми. «Чи не комедія вражого сина з жидом?» – сказав Микола. «Служили панам, а це вже довелось служить жидам. Покуштуємо ще жидівського хліба, який він на смак». Бурлаки увійшли до казарми. Казарми довгі, без міри, були ще поганші, ніж на стеблівських сахарнях. У хаті було повно барлогу, як у свинюшниках. Там стояв якийсь чад од махорки, од гнилої соломи, од нечистої одежі, од кислого борщу, од бурлацьких онуч. На заводах задзвонили в дзвоник. Густими рядками потяглися люди з заводів. Одні пішли в містечко. За всі дні найняті робітники пішли на обід в казарми. Бурлаки посідали обідать. Кухарі насипали з великих казанів у миски борщ.
Той борщ був такий смачний, що вербівські бурлаки, виголодавшись після дороги, через велику силу набивали ним пельку. В борщі була сама за себе бутвина та квас, подекуди тільки плавали таргани замість м'яса. Після борщу подали кашу. Каша була з тухлого пшона, а старе сало тхнуло лоєм. Хліб був чорний, як свята земля. «Ото каша», – промовив Микола, – «і у Вербівці бідував, а такого добра не їв. Чий пан сам жид їсть таку кашу?» «Поживеш, чоловіче, покуштуєш ще й кращої каші», – обізвався один бурлака. Дзвоник задзвонив, і всі бурлаки знов пішли на роботу. В казармах зостались самі вербівці, зостались і задумались. Кожний згадував за свою хату, за свою жінку, своїх дітей. Микола сидів і журився. «Чи доведеться нам, коли вернутись додому?» – спитав кавун, наче сам у себе. «Як ухопить нашого пана, то, може, й повертаємось», – промовив Микола. «А коли ж то його вхопить, коли він здоровий, як віл?» – знову обізвався кавун і похилив на стіл свою русяву голову, своє довгообразе лице з тонким рівним носом і довгими вусами. «Та й смердить же наша хата», – сказав Микола і вийшов на двір. За ним вийшли і другі вербівці. Казарми стояли над самим ставком. Ставок був здоровий і далеко розливався в поле між двома невисокими горами. За ставком від самого берега йшов на гору старий ліс високою рівною стіною, переходив гору і ховався в долині за горою. Половина лісу вже пішла на сахарні, а друга половина, наче по шнурку обрубана, стояла в пишній красі, ніби хтось зумисне насадив його стіною до самого ставу. Товсті граби, берести, дуби, клинки стояли ніби густо наставлені стовпи із зеленою покрівлею зверху. Круглі зелені широкі верхів'я вкривали ліс зверху, ніби зеленими шатрами. А там далеко на яру блищав ставок, зеленіли береги, а далі у воді стояв стінами густий темно-зелений осетяг. Його тоненькі гнучкі стебла здалеки були схожі на купи павутиння. Він отбивався у воді ще тоншим, ще ніжнішим, неначе під водою плавав зелений пух. Бурлаки хотіли скупатися, але глянули у воду і побачили, що вода була густа й смердюча. Дохла риба плавала коло берегів, і в ставок випустили маляс і зробили з його смердюче багно. Ставна вода була гнила. Вербівці стали на роботу в сахарні. Ця робота була для них легша від роботи на полі, але зате нудніша. На полі, на чистому повітрі було якось веселіше й охотніше робить, ніж коло машини, між стінами, на помості, слизькому і липкому од розлитого смердючого малясу. Минув місяць. Бурлаки пішли до посесора за грішми. Бродовський сам одлічував плату робітникам, незважаючи на те, що був дуже багатий, він був з простих євреїв. Микола стрів на подвір'ї Бродовського жінку. Вона була убрана зовсім по-панськи, але її лице, її нечепурна одежа, чорний поділ спідниці і розкудлене волосся на голові – все те показувало, що вона не панія. «А де твій чоловік?» – спитав Микола у посесорші. «Що ти, свиню? Ну, чого ти на мене тикаєш? Я тобі не дам грошей за місяць. Ніяк не привчимо цих хамул, як треба розмовляти з панами». «А вже ж пак! Хіба я дурно робив місяць?» – сказав Микола. Бродовська пішла жалітись на бурлак до свого чоловіка. Бродовський вилаяв бурлак, одлічив і видав гроші, і вилічив за всі дні, коли бурлаки були слабкі і не були на роботі. Бурлакам довелось забрати не всю свою місячну платню. «Ну, не забагатіємо в цього пана», – промовили бурлаки, вийшовши з двору. Бродовський поставив шинок коло самих заводів, хоч усі шинки в містечку були закуплені в дідича таки Бродовським. Бурлаки в шинку віддавали Бродовському назад за його горілку, зароблені в його гроші. Була неділя. Бурлаки просто від посесара потяглися до шинку і згоря пропили трохи не всі свої гроші. Микола пив чарку за чаркою. Жид наливав та все не доливав на палець, бо з тих недоливків зоставалися в його кишені сотні карбованців. Коло шинку сиділи музики і грали, бурлачки танцювали з бурлаками. Микола на той час забув і Вербівку, і Немидору, і свою хату, і свого страшного пана. Запив все своє горе
і вже жив у якомусь іншому світі, веселому, гулячому, неначе він знову вдруге парубкував. «Грайте, музики, буду танцювать!» – крикнув Микола, піднявши рукою високо шапку вгору. Музики заграли, і Микола пішов садить гопака. Той гопак був страшний. Здавалось, ніби сам сатана вирвався з пекла на волю. Його темні очі ніби горіли, як жарини, а волосся розпатлалось, бліде лице почорніло і неначе посатаніло. То був не молодий Микола з тонким станом, з парубочим веселим лицем, то був бурлака, що був ладен пити і гулять, хоч увесь день. «Грайте дрібніше, бо морду поб'ю!» – крикнув Микола несамовито і потяг одну бурлачку в танець. Він так обкрутив її кругом себе, що на бідній бурлачці затріщала свита, і вона ледве вирвалася з його рук. До пізньої ночі грали музики. До пізньої ночі пили й танцювали бурлаки, доки не витрусили з кишені усіх зароблених грошей. Настала зима. Бурлаки стали на роботу у Бродовського на цілу зиму. Посесор так харчував бурлак, що у Великий піст в його казармах почався помірок. Заслабла одна молодиця і вмерла наглою смертю. Потім заслаб один чоловік і не дожив до вечора. Другого дня знов заслабло кілька чоловік. Бродовський, взявши в посесію сахарні в одного великого пана Дідича, одразу заплатив багацько грошей і через це мусив позичати чимало грошей в заможнього купця в Лебедині Шмуля Каплуна. Шмуль згодився позичить, але вимовив таке завсіднє право, щоб його зять харчував робітників у сахарнях за 3 карбованці від душі, аж доки посесор виплатить всю позичку. Шмулів зять закупив на харчування бурлак багато тарані за дуже малу плату. Тараня була дуже давня, лежана, трухла й гнилувата. Однеї бурлаки зараз почали слабіть, а потім по бурлаках пішов такий помірок, що за його пішла чутка по околицях та й скрізь. Робітників умирало багато. Посесор, вважаючи на себе як на пана, задер вгору кирпу проти попа. Він звелів самим бурлакам ховать мерців. Піп, недовго думавши, дав звістку благочинному. Почалось діло. Тоді посесор побачив, що накоїв лиха, ледве загасив діло сотнями карбованців. Він скуб себе за пейси, за бороду і мусив платить попові давню плату за фабрицьку парафію. А тим часом пошесть пішла по всіх казармах. Люди не переставали слабіти й вмирати. Між бурлаками почалася тривога. Одні казали, що пани насипали зумисне в криниці отрути, другі казали, що посесор годує людей собачим м'ясом. Пішов по казармах гомін, клекіт. Микола правував над усіма, давав привід, кричав на увесь двір, що жиди наслали пошесть на людей. Ватага бурлак знялася, пішла до посесора й побила йому вікна. Посесор тим часом з жінкою й дітьми утік у містечко і пересидів лиху годину, доки бурлаки не втихомирились. Тим часом він дав знати в стан. Становий набіг на заводи з москалями, з доктором та з попом. Доктор заглядав у криниці, куштував воду, ходив по заводах, по казармах, ходив чогось понад ставком, по двору, заглядав у пекарні, в казани, заспокоював бурлак. Але сам боявся куштувати бурлацького борщу з гнилою тараною і з додатком пацюків до присмаки. Він звелів обчистить і вимазать казарми, але, незважаючи на те, бурлаки почали потроху втікати із заводів. Наші вербівські бурлаки ждали тільки, доки трохи втряхне на дворі. Вони задумали тікати далі, на херсонські степи, а тим часом несподівано заслаб Кавун. Він довго не признавав, що він слабий, насилу волочив ноги, а все-таки ходив на роботу. Він боявся лазарету як пекла, бо з того лазарету мало хто вертався до казарм. Одного вечора Кавун звалився з ніг. Його перевезли в лазарет. Ні один вербівець не впізнав би тепер Кавуна, колись здорового, кремезного, широкоплечого чоловіка з довгообразим лицем та рум'яними щоками. Кавун лежав на голому полу, прикрившись старою свитою, і стогнав. Смутно блищав вечір у вікно, і жовте, як віск, кавунове лице ледве було видно проти вікна. Щоки його позападали, рум'янець зник, ніс загострився,
Темні очі стали якісь ніби втомлені й дивились непорушно на стіну, неначе на тій стіні Кавун читав своє гірке життя. Микола сидів коло його і думав думу, похиливши на груди голову. Інші вербівці стояли коло полу, бо слідком за Миколою і Кавуном почало прибувати на заводи багато вербівських людей. Не один десяток уже втік з Вербівки від пана Бжозовського. Кавун стогнав, та все не зводив очей з білої стіни, на котрій став у закутку широкий темний вечірній дід. На замазаній стіні темніли чорні плями, місцями червоніла цегла з-під облупаної глини. Минула година, і Кавун все дивився очима на ту стіну і не міг опам'ятатись. Перед ним ніби манячили то милі, то страшні картини на тій стіні. От зазеленіла вербами Вербівка, вся облита гарячим сонцем, зазеленіла його левада над Раставицею. Забіліли стіни його хати, і він засміявся тонкими смажними губами. Потім перед його очима всі верби ніби спалахнули страшним огнем. Небо вкрилось хмарами, день змінився на ніч. Верби стали стіжками на панському току, і чорне небо замиготіло страшним полум'ям. Увесь тік, вся Вербівка вже ніби палала перед його очима. Горіла його хата. Йому здалось, що в хаті його жінка з дітьми, що вони от-от згорять у тому страшному вогні. «Рятуйте жінку, дітей! Хто в Бога вірує?» – кричав Кавун. «Миколо! Немидоро, рятуйте моїх дітей!» Немидорине імення неначе ножем укололо Миколу в саме серце, і гаряча сльоза скотилась його з очей. І здалось Кавунові, що горить його двір, палає його клуня, горить земля під його ногами, горить і клекотить вода в ставку, йому гаряче і боляче, його душить у горлі дим, а жаль за жінкою, за дітьми, давить слізьми його горло, от-от задавить його на смерть. Він придивляється, а з полум'я витикаються скелисті береги понад Россю, червоні, ніби розпечене червоне залізо. Перед ним, неначе з землі, одразу висовується високий, як стовп, камінь, весь червоний, як жар. А на тому камені стоїть Бжозовський. На Бжозовському палає одежа, палає волосся на голові, з його лється потьоками кров по гарячому камені. «Ага, що, піймавсь? І ти в пеклі? А добре тобі у тому полум'ї», – простогнав Кавун, і перед його очима камінь з паном пішов під землю, а на тому місці закрутились фабрицькі колеса, замахала наче крилами парова машина, заклекотіли казани з малясом, а між тими колесами закрутились чорні дідьки з рогами, з хвостами і з цапиними бородами, з огняними висолопленими язиками. Між ними знов закрутився пан, закрутився Савула, Жид-шинкар, закрутився Бродовський. Та вся ватага танцювала, плигала, бігала, верещала і стукотіла. Чорти перекидались машинами, машини махали головами, хвостами, а з тих машин летіли на всі боки сахарні, білі голови й били Кавуна по голові, неначе хто без перестану бив його в тім'я залізним обухом. «За що ви мене б'єте? За що катуєте?» – немов несамовито крикнув Кавун на всю казарму і ніби прокинувся. Через його очі знов зирнув розум. Кавун затих, глянув на Миколу, на вербівців. «Чи пізнаєш мене, Петре?» – промовив до Кавуна Джеря. «Пізнаю», – насилу вимовив Кавун. «Чи не покликать попа, щоб тебе висповідав?» – обізвався один бурлака. «І вже, дай мені спокій, вже смерть моя за плечима», – сказав Кавун. «Мабуть, я вже не встану. Брати, товариші, коли хто вернеться додому, накажіть моїй жінці, нехай не журиться, не плаче, та нехай доводить до розуму дітей, щоб вийшли здатні до панської роботи», – сумно промовив Микола. «Не думав я, бувши хазяїном, що мені доведеться помирати на чужій стороні в цьому лазареті», – неначе нишком промовив Кавун. «О, Боже мій милосердний, за що ж ти мене так тяжко караєш?
Бодай все горе моє, всі мої сльози впали на того душу, хто мене пустив по світі бурлакою. Кавун заплакав, але в його вже сліз не було. Його сльози висохли, бо вже його живоття висохло до решти, до останньої краплі. Хоч поховайте мене по людському закону. Нехай посесор не викидає мене на смітник, як викидав других бурлак. Я ж працював на його душу. Він здер з мене моє грішне тіло, а пан виссав мою кров. Простіть, брати товариші, може я в чому перед ким винен, може я був винен перед громадою, перед вербівцями. Скажіть їм, щоб простили мені, бурлаці. Як вернетесь у Вербівку, то кланяйтесь жінці та скажіть, нехай мене не жде і не сподівається в гості. Сумно було в лазареті. На дворі почорніло. Петро вмер на чужині між чужими людьми. Бурлаки сиділи і стояли кругом його, мов кам'яні. Кожний думав про себе, про свою долю. Що ж далі буде з нами, думав кожний бурлака. Що ж буде далі зо мною, думав Микола, невже ж колись і Немидора прочує про мою смерть на чужині? Микола почутив, що на його голові волосся піднімається вгору, і ніколи йому так не хотілося вернутися в свою хату до своєї Немидори. Йому забажалось хоч побачити та поговорити на одну хвилину, та пан був живий. Втікачі недавно принесли звістку, що у Вербівці все було так, як і передніше, і що пан розпитує скрізь по сахарнях та шукає Джері, щоб на йому зігнать свою злість. Після Кавунової смерті в посесора зостались його гроші за цілий місяць. І як настав обліч, вербівці почали нагадувати за ті гроші. Микола просив Бродовського отдати ті гроші йому до рук. Він думав передати їх у церкву на помин душі небіжчика. «А вже ж, так оце я дам бурлаці в руки чужі гроші», – сказав Бродовський. «Знаю я, в яку церкву ти однесеш гроші. Ти їх проп'єш у шинку, бо ти ж на пропали гуляєш». «Не проп'ю, а отдам у церкву», – сказав твердим голосом Микола. «Я й сам отдам на церкву», – сказав хазяїн. «Чи Бог же прийме з ваших рук ті гроші за душу небіжчика?» «Що ти мені допікаєш отими дурощами? Я тебе поведу в поліцію до станового». «Може, отдасте в москалі?» – вже грубо промовив Микола. Бродовський зверетенився і почервонів. «Чого ти чіпляєшся? Я й твоїх грошей не отдам, ще й напишу панові, що ти служиш в моїй сахарні». При цих словах у Миколи очі заблищали. Він ледве вдержався, щоб не луснуть Бродовського, і тільки приступив до посесора ближче на ступінь. «Гвалт! Що, ти мене смієш лаять? Ти думаєш, я не знаю, звідки ляти?» – крикнув Бродовський. «А хіба не варт лаять? Хіба ми не знаємо, що ви не додаєте грошей, годуєте нас собачим м'ясом та здохлятиною та пацюками? Знаємо, як ви приймаєте буряки од мужиків. Панські буряки важите, а мужичих і не важите, а приймаєте навмання, як собі хочете, а потім платите, скільки схочете. Знаємо вас». І Микола неначе загарчав, ледве здержуючи голос і лайку в горлі. Бродовський, одначе, стерпів бурлацьку щирість і навіть лайку. Він боявся порозганять бурлак із заводів. З робітниками було тоді дуже трудно. З містечка люди йшли на роботу з великою неохотою, і тільки важка недужа гнала бідних на роботу до Бродовського. На дворі стало тепліше. Бурлаки почали змовлятися, щоб утікати від Бродовського, і радились, куди тікати. Пішов гомін по казармах. Одні хотіли йти на заводи, другі раїли йти на заробітки на степи або на Бесарабію. «Вже мені осточортіло тинятись по сахарнях», – промовив Микола. «Ходім, браще, на степи». Адже ж і інші вербівці не раз ходили на заробітки на степи і в Одес, декотрі поприносили додому чимало грошей. «Коли на степи, то й на степи», – загомоніли вербівці. Їм хотілося вибратись на поле, на степ. Всі вони позвикали робити влітку на полі, на вольному повітрі, всі любили хліборобство. До вербівців пристало ще кілька бурлак, і як тільки на дворі потеплішало,
бурлаки накупили харчі, забрали клунки на плечі і помандрували на широкі херсонські степи. «От тобі, Абрам Мойсеєвич, зоставайся з своїм скарбом», – промовив Микола до бурлак, виходячи на сході сонця із сахарні. Бурлаки вийшли на гору, глянули згори на сахарні, і їм стало веселіше на душі. Після смердючої казарми, після смороду од гнилого малясу, од горілих кісток, од диму й чаду на сахарнях, світ Божий наче сміявся до їх зеленою весняною травою, синім небом та чистим польовим повітрям. Бурлаки йшли та йшли, минали здорові села, хутори, минали багато сахарень, минали ліси і яри. В селах часом їх пускали люди на ніч, але частіше їм доводилось ночувати на дворі під корчмами або в корчмах. Вони вже минули Чигиринщину. Лісів стало менше, тільки по долинах траплялися невеликі байраки. Гори й долини зрівнювались, села траплялись все рідше, а далі перед ними розіслався широкий степ, широкий на всі боки, скільки можна було скинуть оком. Вони йшли день, ішли два, і не бачили ні одного села, ні одного хутора по дорозі. Молода трава ясно блищала на весняному сонці. Між травою купами жовтіли круглі квітки кульбаби, синів ранній степовий сон. Птиці крутились в небі і щебетали в широкому просторі. На бурлак повіяла широким крилом золота воля. Воля од усякого лиха, од усякого безталання, од страху перед паном, перед панщиною та некрутчиною. «Господи, як тут просторно, як тут широко», – промовив Микола. «От би десь сховатись у будлі якому яру або в балці од усіляких наших ворогів. Тут уже нас не впіймає Бжозовський і не присилує робить панщину», – обізвались бурлаки. Бурлаки звернули в яр на відпочинок. В тому яру вилась невеличка течія і ховалась далеко-далеко між спадистими горбами. Понад потоком зеленіли густі очерети, скільки можна було осягнути оком. Подекуди між очеретом та оситягом блищали невеличкі плеса, чисті і ясні, як дзеркало, а кругом їх стояв рівною стіною густий осетняг. На дворі вечоріло. На заході небо почервоніло і запалало вогнем розкидані легенькі хмарки, ніби гурток лебедів, і степ, і очерет облились рожевим світом. Бурлаки посідали над водою, намочили житні сухарі і почали вечерять. Вони були потомлені, аж тлінні, ніхто з їх і слова не промовляв. Велика тиша, рожевий світ по зеленому степу засмутив і без того смутні їх душі. Сонце сіло, почало смеркать. Микола назгрібав торішнього сухого очерету, сухої осоки і розпалив багаття. Бурлаки полягали навкруги на свитках і дрімали. На далекому плесі кахкала дика качка. Зашелестіла в оситнягу, збила крилами воду і перенеслась над огнем, неначе грудка чорної ріллі. Крик завмер, і увесь степ знову ніби завмер у сні. Бурлаки почули легкий шелест в оситнягу недалеко від багаття. Щось йшло і прямувало до їх. Хода була людська, трава шелестіла під ногами, людина увійшла в ясний кружок, розкинутий червонуватим огнем. Заблищала червонуватим світом чиясь голова, а далі заманячило лице з чорними вусами. Просто до вогню ішов якийсь чоловік в чорній старій свиті, в драній шапці і з торбиною на плечах. «Добрий вечір вам, добрі люди», – промовив чоловік. «Чи приймете до себе на ніч?» «Доброго здоров'я», – тихо й знехотя обізвались бурлаки, повернувши до того чоловіка голови. «Сідай, чоловіче, коло багаття та грійся, коли хочеш. Ми й самі думаємо ночувати отутечки просто неба на землі». Чоловік сів на порожньому місці коло вогню і поклав торбину коло себе. Огонь блиснув на його лице, і проти вогню заблищали його чорні швидкі очі і забігали разом по всіх бурлаках, неначе він дивився заразом кожному в очі. Кирпатий круглий, як картопля, ніс, коротке лице, чорні брови й блискучі круглі, як терен, очі, гостре маленьке підборіддя – все в йому виявляло чоловіка швидкого, проворного, навіть хижого. Його голова, прикрита чорною драною шапкою, нагадувала нічну хижу птицю з коротким дзьобом і з круглими очима.
Бурлаки мовчали й курили люльки, поглядаючи скоса на якогось зайду. «Звідкіля вас Бог несе?» – спитав чоловік, витягаючи з гамана люльку і набиваючи її тютюном. «Здалека, чоловіче», – промовив Микола. «А куди вас Бог несе?» – знов спитав чоловік, запаливши люльку і потягуючи з нею дим так здорово, що тютюн затріщав і запалахкотів. «І самі не знаємо, чоловіче», – обізвався один бурлака. «Ми йдемо на заробітки». «Певно, повтікали від панів?» – спитав чоловік. «Може, й повтікали, хто його зна», – насилу промовив Микола, не виймаючи люльки з губів. «Та й я втік від свого пана, і вже блукаю не один рік по цих степах. Я знаю тут усякі місця. Коли приймете мене до своєї ватаги, то я вам на степах скрізь дорогу покажу, а може, й стану вам у пригоді». Бурлаки дивились на чоловіка й мовчали. Швидка розмова, швидкі очі, проворні руки, проворні рушення – все те було не похоже до якогось віковічного хлібороба-кріпака. «Куди ж ви прямуєте? Чи в Крим, чи на Дін, чи на Бесарабію?» – знов спитав їх чоловік лепетливим язиком. «Сказать по правді, чоловіче, ми самі ще добре не знаємо, де знайдемо пришиб. Я був по всіх усюдах у цих краях. Був і в Криму, був і в забродських ватагах на Дністрі, служив і в панів, а тепер думаю простувати на Бесарабію». «Чому ж доконечно на Бесарабію?» – спитали бурлаки. «Та тим, що тут у степах уже розплодилась сила станових, вже геть-то почали чіплятись до бурлак за пашпорти, а на Бесарабії не гурт-то питають про пашпорти. Коли хочете, то ходім на Бесарабію на заробітки». Бурлаки зглянулись і все подивлялись на проворного бродягу, все чогось не йняли йому віри. «Ви погане місце вибрали, тут трохи вогко, а там далі над річкою сухіше. Я ці всі місця добре знаю». Бурлаки мовчки курили та все поглядали на свої клунки. «Просимо вечерять», – промовив чоловік, виймаючи з торби окраєць хліба, сіль та цибулю. «Грайте, музики, буду танцювати», – полякнув Микола, піднявши рукою високо шапку вгору. Музики заграли, де Микола пішов садить гопака. Той гопак був страшний, доки незнайомий чоловік не впав на траву, як куля, і не захріп на увесь яр. Вирвався з пекла на волю. Його темні очі ніби горіли, як жарини, а волосся розпатлалось. Вони почорніло і неначе постаніло. То був не молодий Микола з тонким станом, він з поробочим весем лицем, то бурлака, навіть не перехрестившись. «Мене грайте дрібніше. Коли хочете послухати моєї ради, то рушаймо на Бесарабію. На степах тутечки вештається багато панів. Ще якраз колись натрапимо на своїх». «А що, браття? Чи не послухать нам цієї ради?» – спитав Микола в своїх товаришів. «Хіба ж нам ще не остогидли ті пани?» «Як на Бесарабію, то й на Бесарабію, аби тільки зайти як можна далі», – обізвались бурлаки. Всі вирушили за ватажком Андрієм Корчакою. Ішли вони день і ввечері добились до степової корчми. Корчма була збудована з сірого піскуватого каменя і стояла необмазана. В корчмі служила за наймичку стара баба, бурлачка з Подільської губернії. Кругом корчми слалося на всі боки рівне поле. Бурлаки випили по чарці горілки, з'їли по шматку хліба з цибулею і переночували під корчмою. Вони розпитали в жидів, чи не можна де в близькому селі стать на роботу на тиждень або на два. В їх було обмаль грошей, а до Бесарабії ще було далеко. Жид справив їх на село Колонтаївку, де в пана на ціле літо наймались строкові бурлаки. В невеличкому яру перед їх очима розкинулась Колонтаївка. Село було степове. На яру й попід горбами стояли маленькі хатки-мазанки з невеличкими вікнами. Коло хат стирчали хліви з високого очерету, вкриті зверху очеретом. Скот заганяли в загороди, тільки обкопані ровом, а замість тину за ровом лежали купи гною або стояли стіни, так само з очерету. Ніде не видно було ні комор, ні високих клунь. Хліб скидали в стіжки і молотили на току проти неба або гарманували кіньми та волами, перетираючи розкидані снопи важкою колодою, причепленою до коней. На цілому селі не видно було ні одного дерева, навіть верби. То було село зовсім солом'яне та очеретяне. Вся Колонтаївка рябіла й чорніла серед степу чорними покрівлями хат, жовтіла очеретяними тинами та високими окопами.
Все було сіре, невеселе, тільки кругом панської білої мурованої хати росли густі зелені акації та абрикоси. За селом на горбу стояли 3 низенькі вітряки із 6 крилами. «Ну й погані тут села! Не доведи, Господи, жити на такому селі!» – казали бурлаки. «Ця Колонтаївка не схожа на нашу Вербівку», – промовив Микола. Бурлаки увійшли в село і побачили, що в людей дуже багато овець та товару, що люди в тих степах не так бідують, як їм здавалось. Вони пристали до корчми, розпитали про пана і пішли до панського двору. Пан хотів умовитися з ними на ціле літо до Покрови, але бурлаки згодились стати на роботу тільки на недовгий час, щоб заробити трохи грошей на дорогу. Їм так допекли пани, що вони були ладні втекти від їх як можна далі, хоч на край світу. Заробивши трохи грошей, бурлаки пішли далі до Дністра. Андрій Корчака, мов степовий вовк, зміряв ті степи вздовж і впоперек. Він вже брався до Дністровського лиману, до Чорного моря, де були рибальські ватаги. Багато степових херсонських сіл поминули бурлаки. Вони бачили села і степові, голі й опалені гарячим сонцем. Бачили села понад невеличкими степовими річечками, де вже зеленіли верби, садочки і навіть виноградники. Бачили здорові багаті німецькі колонії із довгими рівними вулицями, з домами на 2 поверхи серед зелених садків та виноградників. Одного дня бурлаки примітили серед рівного степу високу синю смугу. То був високий Бесарабський берег по той бік Дністровського лиману. Та синя смуга все наближалась до їх, ніби висовувалась із-під землі. Вже було видно гори, вкриті лісом, а між горами глибокі долини та яри. Вже на горах забілів Акерман з церквами та садками. Бурлаки зійшли на крутий берег над лиманом і стали над кручею. Перед ними заблищав широкий лиман. Сонце високо стояло на небі, хоч була рання весна, але на дворі було вже гаряче, як серед літа. З лиману повіяло холодком. Картина за лиманом була дуже пишна. Гори неначе поламались та порепались балками до самого долу. І гори, і круті балки зеленіли свіжою весняною травою. А керман був розкинутий на горах і ніби виставив на показ проти сонця свої біленькі хати, закидані садками та виноградниками. Над самим лиманом стояла давня генуезька твердиня з високими, довгими, темніми стінами, з визубнями і зазубнями зверху. Поверх стін, порослих зеленим бадиллям, стриміли високі башти. Муровані стіни з баштами ніби виходили просто з води, а у воді відбивались такі самі стіни й башти, неначе хотіли впасти в глибоку синю безодню. На горах біліли й блищали бані церков, шпичасті верхи дзвіниць. Увесь височенький зелений берег із садками, церквами одбивався у воді, як у зеркалі, а над горами синіло, мов густа синька, пишне південне гаряче небо. Дністро вливався в закруглений лиман, неначе вилазив із зелених густих очеретів та ситників, що звуться там чагарями. Зелені, як пух чагарі, тяглись по обидва боки Дністра і понад лиманом широкою смугою. Між ними подекуди блищали озера, а над озерами й чагарями високо піднімались гори, вкриті лісами. Блискучий лиман розливався вшир на 8 верстов, мов розтоплене скло. Той край за лиманом здавався зеленим раєм після рівного і нудного порожнього степу. «Потривайте ж, хлопці», – сказав швидкий корчага, – «хоч за лиманом край трохи вольніший, але і туди вдень не можна їхати, бо і там є станові. Треба діждатись ночі. Лягаймо спати, бо цієї ночі буде нам багато роботи. Та готуйте гроші, коли хочете приписатись до будь-якого села». Наші бурлаки знайшли глибоку балку, пополуднували і полягали спати. Увечері, як почало смеркать, корчага побудив бурлак, і вони всі пішли до перевозу, де стояли човни. На Бесарабії не було такої панщини, як на Україні. Люди одробляли панам за поле, але пани не мали права продавати і купувати людей. Бесарабські пани з великою охотою приймали на свої землі українських утікачів, бо в їх було землі багацько, а людей мало. Сюди втікали за часів панщини українці з Поділля, з Київщини, з Херсонщини і навіть із-за Дніпра, із Полтавщини.
Вони оселялись в Акерманщині, в Бендерщині і навіть між молдаванами скрізь по Бесарабії. В Акерманщині всі нові села ділились на посади. В кожному посаді був пристав, себто поліція, і староста з писарем замість волосного голови. Народ приписувався в міщани, бо в Акерманщині панщаних селян не було. Пристави, як і вся поліція, таки добре обдирали українських бурлак, котрі хотіли оселитись в акерманських посадах. Корчака переговорив з перевозчиком, сторгувався за перевоз і за справу, щоб перевозчик пішов до пристава і вмовився з ним, скільки він візьме за те, що припише до посаду бурлак. Бурлаки сіли в човни і перепливли через лиман. Вони пристали проти села Кривди. Бурлаки зостались коло човна, а перевозчик побіг нагору в Кривду, де жив посадський пристав, вмовився з приставом, вернувся і сказав, щоб бурлаки готували по 15 карбованців за припис до кривдянського посаду. Перевозчик повів бурлак до пристава. Пристав не спитав їх, звідкіль вони і хто вони, і позаписував їх міщанами в посад Кривду. Декотрі бурлаки не мали так багато грошей. Вони обіцяли принести гроші в поліцію, як тільки встигнуть заробити. В тому посаді і в церковних метриках, і в посадських, і в поліцейських книгах були позаписувані якісь невмирущі люди. Вони ніколи не вмирали, бо на їх місце зараз приписували нових українських утікачів і давали їм прізвища, записаних в книгах небіжчиків. Якийсь Петро Перебендя по тих книгах жив уже більше як 100 год. Гнат Швидкий з жінкою Оришкою жили 120 год, а Іван Посмітюх вже прожив 150 год та ще з 5 синами і з 3 братами. Пристав записав Миколу батьком Іваном Посмітюхом, а других бурлак позаписував його братами та синами. Корчака, чи тепер Олекса Посмітюха, був на літа старший од Миколи, а тепер доводився йому сином. Подававши імення усім новонародженим, пристав забрав гроші з бурлак і видав їм пашпорти. «Та й дорого ж бере цей бесарабський піп за хрестини», – промовив Микола, виходячи з бурлаками та з перевозчиком на двір. «Цей ще недорогий, бували й дорожчі», – сказав перевозчик. «Та як вас звуть, мої дітоньки?» – жартував Микола. «Коли б не позабуватись та часом не вбрехаться». Вся новонароджена бурлацька сім'я Посмітюх пригадувала і силкувалась запам'ятать гаразд свої нові імення. «Тепер ідіть до попа на похрестини, нехай він подивиться на своїх нових парафіян», – сказав перевозчик і повів їх до попа. «Чи й цей піп заправить за похрестини по стільки карбованців, скільки узяв той?» – спитав Микола. «Як тільки і цей заправить таку дорогу плату, то хоч давай драла назад у Вербівку робить панщину». «Воля, бач, дорога річ, за неї варт дорого заплатить», – сказав перевозчик і привів їх до попа. Піп прийняв з великою охотою у свою парафію нових людей, позаписував їх посмітюхами і не взяв за те ні шага. Його парафія розростувалась українськими втікачами. «Тепер поздоровляю вас із новим щастям, новим здоров'ям, панове посмітюхи. А ти, тату, поведи мене в шинок і справ хрестини», – сказав перевозчик. Вони пішли в шинок, випили 2 кварти горілки, а другого дня самий перевозчик повів їх до лиману. Над самим лиманом, на зеленій траві, між 2 високими стінами молодого очерету, висіли чорні неводи на підтечах, повбиваних у землю. Довгі без кінця мережі моталися на легкому вітрі, неначе жмути чорних шнурків, вимочених у смолі. Од кілка до кілка висіли разками здорові поплавки, що звуться галаганами, пороблені з легкого сухого дерева. Здалеки, здавалось, нібито стояли рідкі тини із тоненького хмизу або тонісінькі штахети, обтикані зверху якимись цяцьками. Серед того павутиння неводів чорнів кухарський курінь. Він був круглий, з низькими очеретяними стінами і дверцями, тільки без покрівлі. Серед його стояли 2 чорні задимлені сохи з розсіжками з бантиною зверху. На цій перекладині висіли казани, під казанами горів огонь, і густий дим клубами валував угору. В диму чорніли сохи, ніби шибениця. В тому кухарському курені стояли столи, де кухар розкладав сиру рибу. В казанах варилась риба, в курені тхнуло риб'ячою сирістю од луски. Коло кухарського куреня стояв здоровий курінь з очерету для цілої ватаги.
Там стояли шаплики, барильця, діжки з пшоном, горохом, кукурудзою та квасолею, лежали харч та одежа. Там ночував отаман і вся забродська ватага. Кухар порався коло казанів, забродчики лагодили неводи, коло куреня стояв отаман Іван Ковбаненко. Він був сам і хазяїном, і отаманом ватаги. Отаман був чоловік невисокий, але дуже широкий в плечах, з великою головою, із здоровими чорними вусами, з запаленим лицем і чорними блискучими очима. На йому була проста одежа – широкі крамні сині штани, біла сорочка і чорна смушева шапка. Тільки жовто-гарячий гарний одеський пояс одрізняв його від простих рибалок, а гордий сміливий вид і темні розумні очі виявляли щось хазяйське, отаманське. Він курив люльку, пускаючи дим одним кінцем рота. «Ми шукаємо роботи і хочемо пристать до вашої ватаги», – промовив Микола до отамана, поздоровкавшись. Отаман тільки помаленьку кивнув головою, не виймаючи люльки з рота, кинув гордим оком по всіх бурлаках, скоса глянув на дрібненького корчаку з прудкими злодійськими очима і промовив: «Приставайте, коли хочете. Половина наловленої риби буде моя, половина ваша. Неводи мої, а харч будемо платити по половині. А коли хочете випить, то горілка буде ваша. Чи пристаєте на те?» – спитав отаман, окинувши оком молодих, здорових бурлак. «Чому ж не пристать? Не ми заводили ці звичаї, не нам їх і виводить», – промовив швидкий корчака. Отаман не спитав їх, звідкіль вони і що вони за люди. Декотрі його забродчики мали пашпорти, а декотрі ніколи зроду їх і не мали, тільки бачили в других. «Сідайте, хлопці, просто неба на землі», – сказав отаман. «Зараз будете обідать, а по обіді і до роботи». Бурлаки склали свої клунки в курені, понабивали люльки, посідали на траві й почали курить. «А що, хлопці, коли хочете заробить обід, то сідайте чистить рибу, бо цієї, що в казанах, на всіх не вистачить», – промовив кухар. Отаман підняв циновку з одного шаплика, де було повно річаної морської риби, подавав вербівцям ножі, і вони почали зшкрібать луску з риби. Бурлаки ледве совали руками. Кухар і отаман мовчки осміхались. Осміхались і проворні забродчики, дивлячись на хамулуватих неповертайлів хліборобів. Кухар вкинув в окріп рибу і підкинув у вогонь очерету. Огонь запалав і затріщав. Риба швидко закипіла. Тим часом він повитягав з казана здоровим, як тарілка ополоником, зварену рибу і склав її в стябло чи здоровий коряк, в котрому навіть держално було видовбане. Стябло було здорове, як ночви. Кухар зробив з юшки густий розсіл, облив ним рибу і зцідив розсіл через видовбане держално. Отаман і всі рибалки сіли на маленьких дзигликах кругом низького стола, що був тільки по коліна. Кухар поставив на стіл стябло з рибою, а потім насипав у миску юшки і накладав хліба. Голодні бурлаки уплітали свіжу щуку, осетрину і білугу на всі заставки. От того часу, як вони втекли з вербівки, вони й разу не обідали так тривко й смачно. Вони ніби набирались нової сили. «Тепер, хлопці, справивши вхідчини, ставайте до роботи», – промовив отаман, готуючи човна. Всі рибалки почали знімати здоровий невід і складали на човен. В лимані ловилась риба більше дністрова, річана або ставна, ніж морська. Але часом траплялися і здорові осетри і білуги. Отаман возив рибу в акерман і продавав її свіжою на базарі. На лимані не солили риби в бочках на просіл. Отаман своєю ватагою постояв на лимані з тиждень і почав збиратись додому. Настав час ловить рибу в морі. Рибалки поскладали на здоровий човен неводи, забрали шаплики, харч і одежу, сіли в човен і попливли до акермана. В акермані отаман пішов з рибалками в поліцію, узяв пашпорт на ціле літо і дав присягу, що він не зачепить того добра, що викине море на берег, і зараз передасть на кордон. Рибалки попливли човном далі по лиману, знайшли пришиб і спинились коло одного великого посаду чи села. Отаман кинув коло човна одного рибалку, а сам з ватагою пішов додому через село. Це була Акерманщина. Село було довге і здорове. Через усе село йшла широка вулиця і тяглася трохи не до самого Акермана.
а вся вона була обсаджена акаціями, неначе вербівка вербами. Село було українське. В йому, як і в самому Акермані, що став уже зовсім українським городом, були люди з усіх українських губерній. Усе село було залито абрикосовими та черешневими садками і зеленіло, як гай. Поза хатами тяглися виноградники на всі боки, скільки можна було скинуть оком. А там, за селом, на широкому полі, ледве піднімалась зелена, як пух, кукурудза. Розстелялось широке молоде листя тютюну, а там далі розстелився широкий, рівний, як діл, степ, увесь зелений, увесь укритий то виноградником, то пшеницею, то кукурудзою, то зеленою травою. На дворі ще була весна, а висока трава в степу була вже готова під косу. Край був багатий та пишний, як рай. Отаманова хата стояла за посадом на хуторі. Хата була чимала, з піскуватого каменя, з великими вікнами на 4 шибки. Ковбаненко будував її, дивлячись на хати у швейцарській колонії Шабі, що була недалеко від села в степу. Кругом хати зеленів здоровий виноградник. Поміж виноградом, по межах, довгими рядками росли абрикоси та черешні. Кругом хати росли старі велетенські волоські горіхи. Молоде пагоння на горіхах на гарячому сонці вже повиганялось на сажень вгору, ніби сходило на дріжджах. Вся оселя зеленіла і пахла, ніби квітник. Акації стояли саме в цвіту, заквітчені безліччю білих китиць. Вони були схожі на здорові срібні канделябри. Гаряче повітря було повне гострих пахощів акацій і розливало якусь розкіш на увесь двір. З хати вибігла отаманова жінка, українська молодиця, вже не молода, але проворна, рівна і висока, в синьому керсеті, зав'язана по-полтавській, низенько, чорною хусткою із червоними квіточками. Отаман Ковбаненко зайшов в Акерманщину з жінкою із-за Дніпра, з Полтавщини. За матір'ю вибігла з хати молода дівчина, то була отаманова дочка Мокрина. Мокрина була тонка і висока, як тополя, з тонким рівним станом, з маленькими і тонкими ніжками, з маленькими руками, які має полтавське жіноцтво. В Мокрини лице було довгасте, з тонкими пружками. Тонкі чорні брови чорніли, як шовкові шнурочки, блискучі карі очі чорніли, як терен, невеликі повні губи червоніли, як вишня в зеленому листі. На щоках до самих висків грав рум'янець. Од молодого її лиця ніби пашіло здоров'ям. Од щік, од очей, неначе одганялось огнем, неначе вона тільки що стояла коло печі, коло полум'я. Якимсь степовим здоров'ям ніби пашіло все її лице, а легкий стан, тонка шия, тонкі руки гнулися, як степова гнучка билина на вітрі. Чорні товсті коси лисніли на голові проти вечірнього сонця, а червоне намисто на синьому керсеті ніби ще більше додавало вогню й рум'янцю її палкому видові і постаті. Мокрина стояла проти сонця під волоським горіхом і роздивлялась на рибалок. Вона вгледіла Миколу, і її лице одразу почервоніло, мов польовий мак. Вона знялась з місця і, як птиця, полинула в хату. Тим часом хазяйка винесла рибалкам вечерю. Сонце тільки що сіло, а рибалки вже полягали покотом під волоськими горіхами. Завтра вони мали виряджатись на ціле літо в море. Другого дня світом вже був готовий обід. Рибалки пообідали на дворі, потім поскладали на віз здорові мережі і посуд, набрали харчі, прив'язали до воза собаку, на возі посадили півня і увійшли в світлицю, щоб сповнить звичай вихідчин. Світлиця була чиста й просторна. Перед образами горіла лампа і коливались голуби та писанки на нитках, приліплених воском до стелі. Стіл був застелений білою скатертиною, а на столі лежав хліб з дрібком солі зверху. Отаман виніс із кімнати здорову пляшку горілки, настояної на жовтому корені, і поставив на стіл. Рибалки обстали стіл навкруги. 20 чоловік товпились у світлиці, неначе колядники на Різдво. Отаман налив чарку горілки, перехрестився і почав приказувати. «Даруй же нам, Боже, повні мережі всякої риби, щоб до нас спливалась риба з усього Чорного моря та просто в наші мережі та єрики. Пошли нам, Боже, щастя й здоров'я,
Дай Боже, щоб ми живі повертались до господи та не потопились у морі. Дай Боже, промовили рибалки. Отаман почастував жінку і почав частувати рибалок. Потім він зняв із стіни образ, поклав на стіл, перехрестився, поцілував образ і хліб, за ним приступили всі рибалки по черзі і знаменувались до образа й до хліба. Отаман мовчки сів за столом на покуті, всі рибалки посідали на лавах і навіть долі, кому не стало місця. Всі посідали і замовкли, неначе завмерли. Тільки чуть було, як мухи шелестіли в сухих торішніх васильках за образами. Отаман потім встав, за ним заразом лавою піднялись усі рибалки. Отаман взяв образ і хліб з сіллю і вийшов у двір. За ним вийшли всі рибалки. Образ і хліб сховали на возі. Довгий німецький віз з шинами на ободах рушив з двора, а за ним пішли рибалки з хазяйкою. Вихідчини скінчились. Рибалки приїхали на лиман, спустили човна на воду, поскладали всю рибальську снасть, здорові мережі і посуд і сіли самі двома рядками. Отаман став коло демена і почав правувати здоровим деменом. Демено повернулось, неначе здорова морська риба, збило хвилю і легенько повернуло човна від берега. Рибалки вдарили по воді плиском бабайками, і здоровий човен полинув по лимані, неначе птиця по небу, тільки покинув за собою довгий слід хвиль та брижів. «Через тиждень виїжджай до нас та вивозь нам харчі», – гукнув з човна отаман до хазяйки. «Наші курені стоятимуть на старому місці, на пересипі». Хазяйка довго стояла, дивлячись на човен, де далеко блищала біла сорочка на отаманові, неначе він стояв витисаний з білого каменя. Потім молодиця повернула коні нагору і неначе сховалась і зникла десь у степу. Рибалки допливли до Цареградського гирла, минули єрики, що промикувалися через косу в озеро, і пристали в самому гирлі до кордону. Там отаман показав вартовим урядовцям пашпорт, і ватагу пропустили в море. Човен повернув за гострий ріг піскуватої коси і вступив у Чорне море, пливучи попід низьким берегом. Через кілька верстов рибалки пристали до берега і позносили мережі, неводи й посуд на плисковату піскувату пересип. Пересип була дуже плисковата і слалася, неначе біла стрічка понад морем, відділяючи здорове солоне озеро від моря і від лиману. Те озеро було колись затокою моря. Морська хвиля насипала вузьку пересип і неначе греблею відділила здорове на верстов 20 озеро від моря та від лиману. Крутий далекий берег озера, що, мабуть, був колись берегом моря, стояв у тумані, неначе стіна, вкритий зеленою травою. Попід ним зеленіли очерети та осетняги, скільки можна було скинуть оком. Картина навкруги була дуже оригінальна. Продовжисте озеро на 20 верстов вганялося в степ і блищало між крутими берегами, неначе вкрите легким прозорим покривалом з туману. Місцями кругом озера, а найбільше коло білої пересипі, ніби тонули в зеленій воді високі, густі, як ліс, очерети та осетняги. А за пересип'ю синіло Чорне море, піднімалося все вгору, зливалося далеко з туманом на небі із золотим світлом сонця, стояло ніби сумна далека Чорна гора, і неначе було напоготові шубовснуть всією товщею і залити білу пересип, і озеро, і зелені очерети, і широкий степ. І море, і озеро, і синій високий його берег, і широкий степ – усе було залите гарячим маревом і прикрите таким легким сивим туманом, що всі сутінки, всі кольори ніби зливались докупи. Тільки зверху ясно синіло пишне, кругле, лиснюче небо. В небі крутились білі мартини і чайки, а здорові білі з червоними носами баби, неначе лебеді, вкривали купами і море, і береги. Через узьку пересип скрізь були прокопані єрики, себто канави, кудою ціле літо йшла дрібна кефаль з моря в озеро жирувать на плавнях, а восени верталась знов у море. Коло єриків зеленів очерет та осетняг, іначе кров червонів ситий соковитий солонець. Отаман вибрав місце коло одного єрика, де пісок заріс зеленою листатою чаполоттю та червоним солонцем, і звелів ставить там курінь. Рибалки набрали сухого очерету,
Збудували дуже довгий отаманський курінь, загородили загороду для кухаря на кухарський курінь, закопали в пісок палі, примостили зверху балку і повішали казани. Потім вони забили 2 палі з бантиною для кодол, а декотрі рибалки поставили для себе маленькі очеретяні ядки, в котрих можна було тільки сидіти або лежать. Потім викопали кабицю чи піч для казана з смолою, котрою мазали мережі. Поставили мечет, себто піч для хліба. Це все становище з куренями, очеретяними ядками, з мечетом, з кабицею, з кодільнею, з кухарським куренем загалом звалося куренем. Часом один хазяїн мав 2 або й 3 таких курені і настановляв на кожний курінь опрічного отамана. Хазяїн позабивав рядками підтечі для мережі та неводів. Коса вкривалась ядками, ніби хатами. Собаку пустили на волю, а півня прив'язали в опрічному маленькому курені. На мертвій тихій пересипі завершались рибалки. Заблищав огонь під казанами, засинів густий дим з мечета та кабиці, заворушилось людське життя на мертвому березі. Надвечори отаман загадав готувати здорову мережу. Забродчики підходили до його рядком, і він складав їм на спину й плечі полотнища мережі. Один одходив, приходив другий, і незабаром потягнулись рядком до моря 10 чоловіка, несучи довгу мережу на плечах. В березі отаман здіймав мережу з кожного рибалки і складав її на човен. Сонце сіло, на дворі почало смеркать. Море почорніло, тільки біліла пересип, неначе довгий клапоть білого полотна. Мартини часто й густо припадали зверху до води, крячки стрілами падали на воду і хапали рибу. То був знак, що риби напливло до берега доволі. Настала ніч. На дворі стало тихо, як у хаті, тільки море лащилось до берега легесенькою хвилею і ледве шелестіло на піску. Отаман став на демені в човні, коло його ніг лежала кодола, скручена кружалом, неначе гадюка із залізною кішкою на кінці, котра була прив'язана до одного кінця мережі. На березі зостався крилаш, чи помагач отаманів, і більша половина рибалок. З отаманом сів у човні кодільничий та кілька рибалок. Отаман одіпхнув човна в море і повернув демено. Крилаш держав на березі один кінець кодоли, прив'язаної до мережі. З човна почали викидати мережу, заходячи далеко в море півкругом. Важка мережа тонула у воді, тільки зверху вискакували бульки та блищав довгий рядок здорових дерев'яних галаганів, неначе разок намиста. Важкий човен помаленьку й мляво сунувся по воді. Бабайки тихо ворушились в кочетах, рибалки мовчки курили люльки. На березі блищав огонь в люльках у рибалок, неначе жар у печі. На морі ясно палахкотіла отаманська люлька, неначе сунулась над водою червона зірка волосожар. Отаман отплив далеко півкругом і пристав до берега. Кодільничий вхопив решту кружала кодоли і з усієї сили швиргонув її з човна на берег. Кодола свиснула і розкрутилась, мов чорна гадюка. Кінець упав на пісок і зачепився залізною кішкою. Вся кодола голосно ляснула по воді і потонула. Тим часом сходив повний місяць, неначе виринав з чорної хвилі. Маленька червона стежка заплищала десь далеко на морі під самим місяцем, неначе за 100 верстов. Місяць тихо крадькома викотився увесь на небо, неначе через велику силу виліз із води. Море заблищало, і вже виразно було видно під місяцем блискучу воду і довгу червону смугу на воді. Отаман причалив човна до берега, скочив на берег, замочивши ноги, вхопив за кодолу і гукнув голосно: «Тягніть разом!» В кожного забродчика була дерев'яна ляма. Вона обіймала широкою плисковатою дерев'яною дугою стан, а її кінці були стягнуті спереду ремінцями. Ремінці застібались дерев'яною цуркою. До ремінців коло пояса були прив'язані ремінні паски з дерев'яними довбишками на кінці. Ці ремінні паски з довбишками на кінці звуться живцями. Забродчики закидали на товсту кодолу свої живці, живці обвивались кругом кодоли, як гадюки, і ніби всисались в неї, мов п'явки, а довбишки не давали їм розкручуватись.
Половина забродчиків впилася живцями в кодолу з одного боку мережі, а друга половина – в другу кодолу по другий бік. Рибалки тягли кодоли, ступаючи на кілька ступенів задом уперед і з усієї сили обпираючись станом об дерев'яні лями. Як тільки мережа наближалась до берега, ті, що стояли на кінці кодоли, розкручували перебучавілі од води живці, перебігали ближче до берега і знов впивались п'явками в мокру кодолу, що набрякла в воді і стала товща. Місяць піднявся вгору і сипнув промінням на море. Все море скрізь чорніло, ніби пооране поле, і тільки блищало широким кружалом ясне плесо проти самого місяця. На морі картина була сумна, ніби пекельна, зате ж біла пересип, білий берег так блищав проти місяця, неначе од його лився білий світ на саме море. За кодолами з моря виникли і просунулись на берег довгі клячі і потягли за собою чорну обсмолену мережу. З води полізли ніби два чорні тини з мережі. На товстих шнурках тиліпались чорні раки, неначе здоровенні чорні павуки. Подекуди блищав білий дрібний баламут чи скумбрія, зачепившись за шнурки жабрами, ніби хто обтикав мережу срібними ножами. Далеко на берег полізла мережа двома кінцями, а за нею з'явилася, вилізши з води, широка матня, ніби якийсь морський звір висунув з-під води голову й тулуб. Поперед матні котились цілі покоси морської трави камки. Трава позбивалась докупи, ніби клубки чорних стрічок. Вдень був низовий вітер і нагнав з моря багато камки. Горішний вітер завсіди зносить камку в море. «Беріть підсаки! Виливайте рибу!» – гукнув отаман і за тими словами вскочив у воду та й придавив ногами низ мережі, щоб риба не пустилась на хитрощі та не вискакувала з-попід мережею. Забродчики покидали кодоли, позабирали підсаки й кинулись до матні. Вся матня була ніби жива. Вона ворушилась, підскакувала, брьохалась та піднімалась, ніби людські груди від дихання й зітхання, то й знов тонула в воду. Рибалки почали забирати рибу підсаками і кидали далеко на пісок. Дрібний білий баламут тріпався і побивався цілими копицями, неначе з-під землі вискакував цілий фонтан перлин, неначе бризгала з-під землі кришталева вода і отбивала в собі проміння місяця. Кругла камбала побивалась, ніби на піску підскакували срібні здорові тарілки. На пісок полетів здоровий осетр і почав гнуть спину підковою, коперсаючи і розкидаючи хвостом навкруги пісок. Разом із піском летіли на всі боки баламути. Потім посипались із матні на берег здорові лакерди, плисковаті палашки, заблищали морські півні з червоними перами, залисніли червоно-золоті москалики. Між рибою біліло, як холодець, серце, тобто медуза. Увесь берег ніби ворушився проти місяця. Здавалось, що самий пісок ожив і підскакував, бризкав з-під землі фонтанами. Матню витягли на самий берег. Там дуже борсався дельфін чи морська свиня. Вона була така здорова, що забродчики не могли її витягти живою і почали лупить по голові довбишками. Дельфін зомлів, і його викинули на берег, мов чорну копицю. Морський кіт гострим хвостом порізав одну підсаку і обшмульгав одному рибальці ногу. «Добра Тоня! Нема де правди діть!» – крикнули рибалки. «Пане отамане, справляймо горич!» Перша Тоня була вся отаманська. Та Тоня, що її тягли недалечко від куреня, себто від дому, звалась Домахою. Це було таке її назвище. Кухар набрав риби в ночви і поніс до кухарського куреня готувати вечерю. Рибу позбирали в здорові шаплики і цебрики, і всі рибалки пішли на пересип до куреня пити могорич та вечерять. Високо летіло полум'я під казанами, аж лизало язиком бантину. Сухий очерет тріщав і бризкав іскрами, дим валував клубками вгору. Риба кипіла в казані, а кругом казана на дзигликах сиділи рибалки і сушили на собі коло вогню мокрі сорочки. Із сорочок йшла пара. Тим часом отаман частував рибалок горілкою. Чарка переходила з рук у руки, кухар мішав огонь довгим покрасичем, огонь палав. Як вечеря була готова, кухар швидко поставив перед забродчиками стябла із свіжою рибою і налив у миску сторчака,
себто юшки. Рибалки вечеряли коло багаття. На фоні чорної ночі всі вони так біліли проти вогню, ніби вогонь пронизував їх наскрізь, ніби вони були вилиті з білого прозорого скла. Рибалки були веселі, жартували, дражнили один одного прізвищами. Одного рибалку з таким здоровим носом, як цибуля, продражнили цибулею, другого – перепелицею, третього – задери хвостом. Інших дражнили так, що й казать не годиться. Один Микола сидів смутний, похиливши свою чорноволосу голову. Життя у Забродській ватазі здавалось йому лучшим, ніж на Сахарнях, ніж у Вербівці у лихого пана. Отаман був чоловік свій, не пан. Їжі повно було доволі, та тільки дума про Немидору не виходила в його з голови. І що вона поробляє, безщасна, з малою дитиною, старою матір'ю? Чи жива вона, чи здорова? Чи вернеться він коли-небудь до неї? Чи побачиться з нею коли-небудь на сім світі? Край неба викотилась, ніби з моря виплила блискуча вранішня зоря, а за нею почало червоніть небо. Море стояло тихе і гладеньке, як скло. Рибалки розійшлись по куренях спати. Декотрі попадали на землю коло багаття і захропли, аж пісок задвихтів під ними. Через кілька день отаманова жінка та дочка вивезли возом харч для забродчиків. До отаманового хутора було недалеко навпростець, по пересипі та поза озером. Мокрина знімала хліб з воза і клала на простелене на траві рядно. Її чорні коси лисніли на сонці, мов чорні лиснючі гадюки, а червоне намисто ще побільшувало рум'янець на її щоках. Легкий стан гнувся, як тополя на вітрі, тоді як вона доставала хліб з воза і клала його на рядно. «Позабираю віз рибу та вивези в місто на продаж», – промовив отаман до жінки. «А ти, Мокрино, зоставайся на хазяйстві». «А хіба ж я не втраплю до города, чи що?» – промовила Мокрина і весело, і дуже сміливо. «Нехай мати хазяйнують дома, а я трохи проїжджусь у город. Оце хочу набрати собі на новий керсет у крамниці». «Про мене їдь», – сказав батько. Він знав, що дочка поставить на своєму, коли того схоче, і не сперечався. Мокрина поскладала на ряднині хліб і зирнула на рибалок очима, неначе блискавкою. Вона вгледіла Миколу, і все її лице до самих брів ніби зайнялося. Микола поздоровшав на чистому морському повітрі й покращав. Чорні брови, чорні вуса запалили серце молодої дівчини. Мокрина не бачила на своєму віку такого гарного бадьористого чоловіка, таких чорних брів, таких блискучих карих очей. Микола глянув на її молоде лице і чогось пригадав собі Немидору. Він неначе побачив її тутечки на степу, побачив ніби її всю до маленьких пружків лиця, побачив повний вид, чорні брови, навіть велику хустку на голові і червоне намисто на шиї з дукачем. Серед фабрицьких машин, серед фабрицького галасу він почав її трохи забувати, але тут, край широкого моря, на вольному степу, на чистому повітрі, в його серці знов прокинулось давнє щастя і навернуло сльози на очі. «Дівчино, горлице, якби ти знала, якого жалю ти мені завдала», – подумав Микола, глянувши на Мокрину. Мокрина забрала рибу, проворно скочила на візок, мов степова коза, і поїхала додому понад озером. Микола довго дивився слідком за нею, як синів отдалеки на возі її корсет і чорніли коси на голові проти вечірнього сонця. Сонце впало в степ за очеретом і погасло, а з лиману викотився червоний місяць і пустив на воду широку іскрясту стежку. Надворі темнішало. Увесь степ і лиман, і озеро, і море – все закуталось в якийсь чарівний, тихий світ, повелось прозорим сизим туманом. Широкий простір, широкий без краю вигляд навів на Миколу важкі думи. Огонь під казаном палав, дим білів клубками проти місяця, стовпи з бантиною чорніли в диму, забродчики жартували, сміялись, а Миколі було не до сміху, не до жартів. Чи не вернутись би до Вербівки та забрати в степи жінку і матір, і дочку? Не раз думав та гадав він,
Але як згадав, скільки пройшов того степу, скільки поминув сіл, містечок, ярів та лісів, як згадав свого пана, той махнув рукою. Рибалки продражнили Миколу смутком. Настало душне гаряче літо. Риби ловилось все менше та менше. Отаманська дочка частіше та частіше навідувалась на берег, та все трохи ніби чіплялась до Миколи. Це залицяння усім кинулось в очі, навіть батькові. Як минуло літо, отаман почав ділитись заробітком. Взяв собі половину, а другу віддав грішми забродчикам. Влов був дуже добрий, рибалки заробили чимало грошей і задумали погулять. Вони всею ватагою пішли в Акерман, посправляли собі нові свитки, а декотрі пошили сині суконні жупани, покупили ясні червоні одеські пояси, нові смушеві шапки, потім найняли музики і з музиками, з церемонією перейшли город і пристали коло одного шинку. Повбирані в нову одежу, попідперезувані червоними поясами, вони гордо й пишно йшли по вулиці на гарячому сонці, понадівавши шапки на бакир. Їх червоні широкі пояси червоніли на сонці, як жар, а довгі кінці поясів з торочками теліпались аж нижче від колін. Рибалки посідали цілою ватагою на лавках коло столів і почали частувати один одного горілкою. Музики грали. Рибалки весело гомоніли. Після закуски вони почали кружлять пиво. Забродчики з близьких сіл пили менше, але бурлаки й приблуди та усякі пройдисвіти не вважали ні на що і розсипали гроші, як полову. Декотрі почали танцювати. Микола сидів мовчки та тяг з пляшки пиво. «Гей, смутку! Годі тобі смуткувати, іди танцювати!» – гукнув Задерихвіст і поцуприкував Миколу за рукав свити з усієї сили. «Ти думаєш, що я не вмію гулять?» – сумно обізвався Микола. «Брешеш, вражий сину, ще й тебе навчу цього дива!» «Та брешеш, не брешеш, щоб Задерихвоста хтось вчив пить і гулять?» «О, брешеш, сучий сину, не докажеш!» – промовив Задерихвіст вже трохи п'яний. «А як докажу, що буде?» – промовив Микола. «Куплю пляшку доброго вина. Ти думаєш, мені шкода грошей? Фу, от що мені гроші полова!» – кричав палкий бурлака. «Ану, задирай лиш хвоста вгору!» – крикнув уже зовсім п'яний Цибуля. «Побачим, чи вмієш гецкаться!» Задерихвіст почав і справді гецкаться. Пішов такого тропака, наче й справді його гедзі кусали і в спину, і в п'яти, і підошви. Він кидав ногами, викручував п'ятами, аж земля летіла музикам у вічі. Згодом зачепив чоботом стола, і пляшки посипались додолу. Поли синього короткого жупана метлялись і крутились, ніби крила вітряка, а червоний пояс миготів на сонці, неначе зайнявся й палав. Микола не витерпів і почав проти Задерихвоста садить гопака. За Миколою пішов у танець Цибуля, а за Цибулею Перепелиця, за Перепелицею Макогін, а далі вискочив з-за стола Свербигуз. Половина ватаги пішла у танець, і здавалось, ніби ватага вітряків схопилася з місця і затанцювала і замахала крилами. Махали руки, дригали ноги, метлялись поли синіх жупанів, чорних свиток. Між тим усім блискали довгі кінці червоних поясів. Задерихвіст перев'язав чорну шапку червоним поясом. Цибуля причепив до пояса велику шовкову хустку. Микола зняв шапку і вихав нею над головою. «Шинкарю! Давай лишень сюди доброго вина!» – крикнув Задерихвіст, сідаючи на лаву. «Нема більше моці!» – Микола виграв. Жид виніс пляшку дорогого вина. Бурлака витяг з гамана гроші і шпурнув жидові на стіл. «Наливай! Задерихвіст гуляє! Бурлака п'є, бо гроші є! Пий, гуляй, не жалуй грошей!» Жид не сердився й наливав вино в чарки, сховавши в кишені гроші. «Ти думаєш, що й ми не куштували ніколи дорогого вина?» – гукнув Корчака. «Давай ще дорожчого, того, що п'ють найбільші пани!»
Жид виніс поганшого вина і здер більші гроші з бурлак. Настав вечір, і п'яні рибалки ще довго танцювали, співали і пили. Декотрі позавалювалися і лежали коло шинку в просі. Корчака розсипав усі гроші і почав пити набор. За ним почали пить набор і другі бурлаки. Опівночі все затихло і вгамувалось. Ватага лежала покутом на землі і хропла на весь майдан. Тільки два забродчики, побравшись попід руки, довго швендяли по майдані та все приказували. І цур йому, пек йому, ходім, бра, в солому. Держи цабе, то якраз потрапимо в ворота до клуні. Бери цабе, та не пхайся, бо он ондечки стоїть ожеред соломи. І вони замість соломи звалились у бур'ян, попадали лицем в кропиву і поснули, як вбиті серед майдану. Другого дня забродчики почали похмелятися. Декотрі хазяїни розійшлись додому, але бурлаки ще довго гуляли і тільки на третій день вернулись на роботу, покинувши багато грошей у шинкаря. Тим часом Корчака з двома вербівськими бурлаками зостався в городі, зовсім розпивсь, розледащив і мусив заставить в жида новий жупан і нові чоботи. Він зустрівся з давніми товаришами-бродягами і обікрав з ними одну жидівку. Забрав у скрині срібні ложки, котрі лежали в неї в заставі, забрав шабаскові ліхтарі, ще й украв з десяток карбованців. Злодії перепродували ложки й ліхтарі одному жидові, а тим часом набігла поліція і половила їх з ложками і з ліхтарями. Їх повели в поліцію. Саме в той час Мокрина з матір'ю продавала на базарі рибу, бачила всю ту комедію і прочула, що становий готується тієї ночі набігти з десятськими на батькову ватагу і половить усіх бурлаків. Вона покинула матір на базарі, пішки майнула до рибальських куренів і розказала про все батькові і Миколі. «Ховайтесь, де хто знає», – промовив отаман. «Про мене в степи, про мене в комиші, про мене на море, бо буде біда. Пересидьте якийсь час та й знову вертайтесь на роботу, як минеться оце лихо». Бурлаки розбіглись в очерети, як курчата в бур'ян од шуліки. «Сідай, Миколо, в човен та тікай на море. Закинь там кішку та й стій, доки я дам тобі знати з берега, бо в очеретах небезпечно ховатися», – пошепки сказала Мокрина Миколі. «Я запалю вночі на березі багаття, і як буду підкидати вгору головешки, тоді вертайся». Микола кинувся до малого човна і став човном на морі за кілька верстов від берега. Він бачив звідтіль, що люди на березі заворушились, мов комашня, і припав ниць на дно човна. То набігла на курінь поліція. День був гарячий. Сонце сипало полум'ям з високого неба. Микола зоглядівся, що в його не було ні шматка хліба, ні краплі води. Йому схотілося їсти, а потім пить, в його пересохло в роті, в горлі. Вода кругом човна ще більше дражнила його. Печія й смага іще гірше пекла його в грудях, у горлі. Він ждав вечора, як свого щастя, поглядав на сонце, а сонце ніби стояло на одному місці й не ворушилось. Перед ним стояв дужкою рівний берег, а за ним на синьому морі плив здоровий корабель, розпустивши всі свої білі вітрила. Гордо й пишно, як білий лебідь, ледве сунувся корабель по воді. Пишні вітрила понадимались і біліли проти сонця, ніби виткані з дорогого лебединого пуху, перемішаного з сріблом. В одному місці, де небо сходилося з морем, де білів легенький туман, з'явилась чорна пляма. Та пляма все більшала швидко і все наближалась, неначе сунулась морем якась темна копиця, котра ніби росла й ширшала. Микола почув, що тихе море задвихтіло під човном, неначе хтось торкнув море з дна. Темна копиця стала ніби здоровою скиртою та все сунулась до берега. Тоненький край її заблищав проти сонця, неначе срібна каблучка. Білі вітрила на кораблі стали проти неї ще біліші і блищали, неначе проти чорного пооряного поля. На небі раптом зашуміло й загуло, неначе сосновий ліс на вітрі, а чорна хмара так швидко росла й бігла, що можна було слідкувати за нею очима. Море почорніло під нею,
і вона в одну мить неначе поглинула корабля. З моря набігла хвиля з білими густими гребенями і почала ніби танцювати кругом човна. Микола був вперше на морі. Його тверда душа трохи сполохалась, але його горе було важче від тієї хвилі. Він сидів на човні і сумно дивився на того звіра, що набігав на його. В море впало кілька здорових важких крапель дощу, а за ними разом несподівано загув страшний вітер, кинув човен вгору, як трісочку. Посипався, як з решета, наглий краплистий дощ, а далі полив, як із відра. Море застогнало і загуло, як сосновий бір в час бурі. Берег закутався в туман та в дощ, сонце зайшло за хмари. Все змішалось в одну мить і злилось докупи й земля, і море. На морі стало поночі, і тільки вітер свистів, шипів та ревів, як звір. Вода почала заливати човен. Високі білі гребені бились об дошки, підскакували вгору, перелітали через човен. Микола почав виливати воду з човна пригорщами. А в той час на березі в курені сиділа Мокрина і дивилася на страшне море. У неї в душі похололо. Вона плакала, як мала дитина, і не зводила очей з того місця, де стояв на морі човен. Доки небо одразу вияснилось, доки перестав вітер в одну мить, неначе втік з моря на степи, щоб нагулятися ще на степах до схочу на роздоллі. На дворі разом стишилось. Швидко море з берега заблищало, все вкрите білими гребенями по зеленій воді, як буває сінокос, вкритий довгими покосами. Сонце ясно блищало з-за хмари, небо над морем стало сизе, і на тому сизому небі заблищала пишна веселка. Вона обперлася одним дуже широким кінцем об море, а другим потяглася далеко за озеро, за плавні, в рівний широкий степ. Червоні, жовтогарячі, жовті веселчаті смуги були такі ярі, неначе горіли тихим полум'ям, а через широкий край веселки, розстелений, як павичевий хвіст по морі, було ясно видко зелене море, білі гребені на хвилях, пофарбовані то червоним, то жовтим, то синім кольором веселки. Веселка захопила й корабель з його мокрими вітрилами і неначе вкрила його якоюсь пишною дорогою тканиною. Мокрина нагледіла чорну цятку між білими хвилями і зраділа, як мала дитина. Вона ждала вечора і задумала потаїці від батька одвести Миколі хліба й води. Тим часом до куреня вернувся становий з Десяцькими. Вони дурнісінько блукали в очеретах та в уситягах, не знайшли бурлак і тільки змокли до самих сорочок. Становий поїхав у місто і поставив на варті Десяцьких на всю ніч, обіцяючи навідатися з міста другого дня. На дворі почало смеркать. Мокрина взяла тикву з водою, хліб і вареної риби, пішла буцімто додому, а тим часом вона зайшла далеко-далеко за крутий берег, знайшла легенький човник, сіла в його і почала ждать, поки зійде місяць. Вона боялась поминути в темряві Миколин човен і виплисти далеко в море. Зійшов червоний місяць. Мокрина вхопила весло і полинула на море. Микола, весь мокрий, сидів на човні, мов дерев'яний. Він несподівано вгледів, що до його наближається човник. Йому здалося, що то за ним гониться Десяцький, і він підняв уже важке весло, щоб телепнуть його по голові, як трапиться між ними спотикачка на воді, але запримітив, що в човні сидить дівчина. Червонуватий світ заблищав на її виду на синьому керсеті, на білих рукавах. «Це я!» – тихо промовила Мокрина, і її легенький човник стикнувся з Миколиним човном і стукнув, ударившись об Миколин човен. Микола не йняв віри своїм очам, але чорні брови ясно чорніли на дівочому лобі, а рум'янець на щоках було знать навіть при місяці. Десяцькі зостались коло куреня на варті на цілу ніч. Я знала, що в тебе немає ні шматка, ні скипки хліба, і оце привезла тобі хліба, води і риби. І з тими словами вона поставила в Миколин човен тикву з водою, поклала хліб та рибу. «Спасибі тобі, Мокрино, яка в тебе добра душа. Чи пак батько знає, що ти тут?» – спитав Микола. «Ні, не знає і не знатиме, бо я йому за це не скажу. Хіба ти скажеш?»
Навіщо мені казать? Непривітно промовив Микола. Як ти не скажеш, то я сама не признаюсь, хоч би мене батько й замордував і вбив. Для мене нема й не буде ніякої притичини, щоб одвідать тебе й нагодувати. Микола догадався, що смілива Мокрина привезла йому харчі неспроста, і не знав, що й казать Мокрині. «Чи вже ж ти не боялася сама плисти човном уночі?» – спитав Микола. «Не боялась, бо знала, що тебе знайду, а з тобою мені не страшно. Чого ти такий смутний?» «Нема чого мені й веселим бути. Ти, певно, покинув батька-матір десь далеко. Тобі жалко за своєю стороною, шкода батьків?» «Мій батько вмер», – тихо обізвався Микола. Мокрина не насмілилась більше його розпитувати і промовила. «Знаєш що, Миколо, я тебе проведу в озеро через Єрик в очерети. Там тобі буде безпечніше пересидіть лиху годину. Висмикни кішку та рушаймо в дорогу». «А ти ж не наведеш на мене десяцьких?» – з острахом спитав Микола. Мокрина спалахнула якось уся всім тілом. Вона палко промовила. «Не на те я тебе люблю, щоб виказать або видати десяцьким». Миколі стало ніяково, стало й жаль бідної дівчини, жаль її чорних брів, її рум'янцю. Він трохи не вимовився, що він жонатий. Але як глянув на пишні дівочі брови, на молоде палке лице, на хисткий стан, то його слово не самохідь задержалось на язиці. Мокрина сиділа з ним поруч, їх човни черкались боками. Він почував огонь од її гарячого лиця, і краса степової дівчини причарувала його на той час при ясному місяцеві, ніби краса русалки. Мокрина погнала свій човник до берега. Човен, як качур, полинув по воді. Микола поплив слідком за нею. Вона повернула човен в один єрик, прокопаний в озеро, і вони попливли по озеру. Швидко зашелестів об човен густий осетняг, і Мокрина погнала човна між двома рядками осетнягу ніби по канаві. Чисте, незаросле місце то звужувалось, то місцями розходилось, ніби озерце, то йшло між очеретами, неначе широка ріка. Потім знову звужувалось, крутилось на всі боки, а далі човен заплив в таке вузьке місце, що ледве сунувся між двома стінами високого, як ліс, очерету. Мокрина спинила човна. «Сиди ж тутечки, Миколо, та жди мене. В це місце не потрапить сам батько, не то що пришелепкуватою той становий. Я буду привозити тобі харч і чисту воду, доки мене лихо». Мокрина повернула свого човника назад. «Прощай, Миколо», – промовила вона. Микола подав їй руку на прощання. Мокрина потяглася за його рукою, обвела свої гарячі голі по лікті руки кругом його шиї і впилась в його губи своїми повними, як вишня, гарячими, як жар, губами. «Прощай, Миколо, я тебе люблю і любити буду, хоч маю й пропасти. На добраніч», – промовила Мокрина, і Микола тільки тоді опам'ятався, як зашелестів десь гнучкий очерет. «Боже мій, що це зо мною діється? Немидоро, моя голубка, моя безталанна ластівко, чи вже ж оце я тебе мушу навік забути?» Місяць високо викотився на небо, як здорове кружало, і глянув в човен серед високий очерет. Микола сидів, немов дерев'яний, схиливши голову. Здавалось, що він був такий мертвий, як і той очерет, що понависав своїми китицями над його човном. Перед ним лежав цілісінький хліб і стояла непочата вода в тикві. Увесь той день здавався йому якимсь дивним сном, і в тому сні випливала з моря зеленоока красуня-русалка, причарувала його чорними бровами, поцілувала і знову впірнула в воду на морське дно, попікши його душу ласкою, пишними очима та гарячими поцілунками й обнімками. Довго сидів Микола, похиливши голову, та думав про Немидору. Вже перед світом він наламав очерету, накидав у човен, напився води, повечеряв і ліг спати. І йому все вивижувалось широке море, вкрите білими хвилями й брижами. Снилась ясна веселка на морі, а по тій веселці наче сходила до його Немидора, ніби по східцях.
в стрічках та квітках, в червоних чоботях, в намисті та зеленій керсетці. Там, де веселка падала кінцем на море, там плавала Мокрина з зеленими кісьми з осоки і ніби ждала Немидору, щоб потягти в страшне клекочуче хвилями море. Мокрина опівночі вернулась до куреня. Батько вже куняв. «Де це ти була так довго?» – спитав у Мокрини батько. Поралась коло куреня та, вертаючись від криниці з водою, заблудила і довго блукала скрізь. Я вже сама не знаю, як я потрапила на дорогу. Мабуть, мене нечистий водив. «Мабуть, і справді нечистий водив тебе до півночі», – обізвався батько. «Гляди лишень, Мокрино, другий раз не барись так довго». Другого дня вранці Мокрина пішла додому, а ввечері знов прийшла до куреня, взяла хліб, риби й води і знов ввечері попливла човном у плавні, де сидів Микола. «Чи й досі десяцькі стережуть?» – спитав Микола в Мокрини. «І тепер ночують коло куренів, ще й вранці навідувався скажений становий. Сиди, Миколо, нишком, доки вони поїдуть». Мокрина знов промовляла до Миколи ласкавими словами, а Микола смутно обзивався до неї. Йому було і жалко молодої палкої дівчини, було жаль і гарячого кохання, але в його ніяк не повертався язик признатись Мокрині або хоч натякнути, що він жонатий і вже має дочку. Мокрина знов пізно вернулась до куреня. Знов сердився та лаяв її батько. «Ти, Мокрино, неспроста приходиш пізно додому. Як мені й завтра опізнися, то я на тобі поб'ю ломаку, чи чуєш?» «Та вже чую, не позакладало мені вух», – обізвалась Мокрина, розсердившись. «І де ти бродиш? Де волочишся?» – спитав сердито батько. «Я не бродила і не волочилась, а тільки одвезла човном в комиші бурлакам харчі й води. Хіба буде добре, як вони згинуть від голоду?» «Чи всім возила харч, чи тільки одному?» – спитав понуро батько. «Та Миколі, коли казати щиро по правді», – сміливо одказала Мокрина, неначе одрубала. «Хіба ж ти не знаєш, що він не парубок, що він жонатий?» – сказав батько. «А хоч би й жонатий, що мені до того?» – ледве промовила Мокрина, ніби для неї було байдуже за це, але вона почувала, що її серце ніби шпигнуло ножем. Вона ледве встояла на ногах, вийшла на двір і залилась слізьми. І жаль, і горе, і кохання – все разом піднялось в її душі і неначе затопило всю її душу слізьми, як повіддя весною затоплює береги. Тим часом Десяцькі, нічого не діждавшись і ні за що не дізнавшись, поїхали додому. Мокрина насилу діждала вечора. І нікого по своєму звичаю не питаючись, побігла до човна і поплила до Миколи. Микола вгледів її заплакані очі і дуже здивувався. «Чого це ти, Мокрино, плакала?» «Може, яке лихо трапилось?» – спитав він. Мокрина нічого не сказала на відповідь і тільки заридала. І сором, і горе було знать на її молодому лиці. Вона почервоніла, як намисто на її шиї, та все плакала. Микола був такий ласкавий до неї, так гарно дивився на неї, а вона й в голову не покладала, що він її не любить. «Миколо, чи то правду казав батько мені, що ти жонатий?» Микола вмить все постеріг, і йому стало дуже шкода дівчини. «Коли тому правда, – сказала Мокрина, сміливо підвівши голову, – то забудь свою жінку, забудь для мене, бо як не забудеш її, то я сама собі смерть заподію. Я повішуся або втоплюсь. Я занапащу сама себе. І сама не знаю, що я собі заподію, тільки не перестану тебе любити, поки й мого віку. Без тебе я не житиму, а тільки нидітиму. Я занидію і вмру без тебе». Мокрина яро і якось дико блискала карими очима, але після тих слів похилилась на край човна, мов гнучка очеретина, і заридала голосно, як плачуть малі діти. Микола бачив її маленькі руки з тонкими пальцями, що вп'ялися в криси човна, бачив шию, де червоніли разки доброго намиста. «Не плач, Мокрино, що ж маємо робити? Знать, така вже Божа воля». Микола сидів мовчки, а Мокрина не підводила голови і тихо хлипала.
Увесь дівоцький сором вернувся до неї. Їй сором було підвести очі і глянути Миколі у вічі. В очереті стало тихо, як у хаті. Водяна курочка випливла з очерету і крутилась по воді, трохи не коло самого човна. Дика качка вилась над плавнями, ляскала крильцями і впала в очерет коло самого човна, але злякалась, закахкала на все горло, наче крикнула з переляку, затріпала крилами і знов пурхнула між очеретом, наробивши шелесту. Мокрина насилу підвелась, посиділа, затуливши очі рукавом, і далі промовила, наче нічого між ними й не було. «Бери весло та правуй за мною. Тепер тобі можна вернутись до куреня. Вартові зникли, од'їхали від куреня». Мокрина сіла на човні, вхопила весло, одіпхнула ним полеглий очерет і посунула вперед свого човна. Микола поплив за нею. Вони пливли між очеретами через озеро, і Мокрина не обернулась до Миколи, не заговорила з ним і не подивилась на нього. Її міцна душа задавила в собі всі сльози, але не задавила свого безталанного кохання. Мокрина знов пізно вернулась додому. Батько знов накрив її мокрим рядном. «І де ти, віродового батька, волочись?» – з гнівом крикнув батько. «І чого ти ото ходиш до бурлаки? Ходжу тим, що його люблю. Лайте мене, бийте мене, а я все-таки його любитиму». «Тьфу на твого дурного батька та на твою дурну матір!» – крикнув батько, несподівано вилаявши самого себе і свою жінку. «Он до тебе восени прийдуть старости, готой рушники. Як прийдуть, то й назад підуть», – сказала Мокрина і пішла на город. Розпуджені поліцією бурлаки знов збіглись до куреня і знов почали ловити рибу. Починалась тепла тиха осінь. Забродчики попрочищали єрики, повикидали пісок і почали ловить кефаль. Пожирувавши в плавнях, кефаль вже почала вертатись з озера в море. Забродчики ловили її в єриках, заставляючи єрики очеретяними тинками. Робота на чистому повітрі, на вольному морі здалась вербівцям багато легшою, ніж робота в сахарнях. Вони стали здоровіші, веселіші, проворніші. Декотрі жонаті вербівці позабували своїх жінок і через 10 років поженились вдруге, заробили грошей, побудували собі вельковані хати і розпочали хазяйство. А Керманщина почала вкриватись українськими селами з садками і виноградниками. 2 вербівські бурлаки збудували коло отаманського хутора 2 землянки і, поженившись, завели господарство. Потім десь узявся бесарабський жид і поставив на городі вітряк. Над озером зачиналось українське село. Вербівці насміх назвали село Вербівочкою, хоч в ньому не було вербової й гілки. Микола вже зібрав грошей і хотів і собі ставить землянку. Йому так огидло бурлакувать, що забажалось осістись і оселиться на одному місці. Але в його все була думка вернутись коли-небудь додому, до жінки, до дочки. Та думка одбивала в його охоту завести оселю в далекій стороні і знов пхнула його в бурлацтво. Раз восени, перед самою покровою, Микола сидів увечері над лиманом, відпочивав після роботи. Рибалки вже полягали спать. Микола взяв скрипку і розважив себе, граючи ті пісні, що Немидора любила співати. Його думки літали далеко-далеко, понад Вербівкою, коло свого садка, коло свого двору, коло Немидори. Коли це позад його щось зашелестіло, він оглянувся, то була Мокрина. Проти заходу блищали її темні очі, червоніло намисто на шиї. Вона стояла, підперши щоку долонею, і слухала його пісню. «Грай, а я послухаю», – тихо промовила вона. «Я вже давненько стою та слухаю». «Мокрино, іди додому. Твій батько буде сердиться на тебе і на мене. Скаже, що я тебе зводжу з розуму, збиваю з пантелику». «Про мене. Нехай сердиться за всі голови. Байдуже мені. Що ж маю робити, коли ти знехотя мене зводиш з розуму?» «Схаменись, Мокрино. Ти думаєш, що ти мене не зводиш з розуму? Та що ж маю робити, коли моя така доля?» Микола несамохіть задивився на її тонкі брови, що чорніли, як шовкові шнурки, милувався її гарячим личком,
На його дихнуло знов жаром тих гарячих уст, що були вп'ялися в його тоді, як він ховався в очеретах. Мокрина чарувала його тим огнем. «Миколо, мій голубе сизий», – сказала Мокрина, – «чи зоря світає на небі, чи сонце грає, чи ніч вкриває землю? Думка про тебе тліє в моєму серці. Я вночі сплю, і як ти мені приснишся, то душа моя аж звеселиться і заграє, як ластівка на сонці. Прокинуся, тебе нема, і моє серце знов замирає. Я нігде не знайду собі поради. Чи місяць світить, чи сонце гріє, на моєму серденьку туга та печаль. Не дражни мене, дівчино, своїм щебетанням. Не запагублюй надаремно мого віку, бо я й без того безщасний. Миколо, забудь свою жінку. Ти ніколи вже не вернешся додому. Ти за неї забудеш. А коли ти мене любиш, то я піду за тобою хоч за синє море. Я ладна втекти звідсіля з тобою хоч і зараз. Чи добре ж воно буде? Чи годиться ж мені кривдить твого батька, матір? Нащо мені батько і мати, коли я тебе люблю? Очі твої карі, біда мені з вами. Як я на вас гляну, то й плакать перестану. Нащо ти запалив мою душу карими очима? Промовила Мокрина жалібно, обертаючись до Миколи і ламаючи руки. Прийми, море, моє грішне тіло. Мокрина кинулась до моря, неначе прудка коза. Миколу взяв жаль, він побіг за нею назирці, вхопив її за руку. Подумай, дівчино, непоміркована й нерозсудлива, що ти робиш. Радніша б була думать, та вже й думок не маю. Радніша б плакати, та вже висохли мої сльози. Голубко, Мокрино, промовив Микола, взявши її за руки. Потривай, не губи своєї душі і краси. Я ж ніде не дінусь, буду тут служити. А хто зна, що далі буде, що потім трапиться з тобою? Мокрина ніби знов ожила. Вона впала на Миколине плече і заплакала. Заплакала тихими, як літня роса, слізьми. Пізньою добою Мокрина вернулась на хутір, забувши сором, забувши за батька і матір і за все на світі. В її серці почала розвиватися весняна рожа і сповнила всю душу пахощами. Вона стала спокійніша. Ніхто не чув од неї ні пісні, ні жарту, ні веселого слова. Вона все сподівалась, чогось мала надію. Микола довго стояв над морем. Хвиля тихо черкалася об берег і шелестіла, неначе ліс на тихому вітрі. Він заслухався, і йому здалось, ніби шелестять верби над Раставицею, над тією хатою, де спочивала Немидора. А з його думки не сходило червоне личко Мокрини, її гарячі сльози і палке молоде кохання. Він дуже задумався, аж засмутився. Його душа заколивалась, як хисткий човен на хвилястому морі, та ненадовго. Міцна вдача перемогла це взрушення, перемогла серце і таки поставила на своєму. Отаман полюбив Миколу і настановив його за крилаша, себто за свого помічника. Микола з 2 кодільничими глядів кодол, порядкував і правував усіма, як отамана не було. В добрі роки він чимало заробляв грошей, але багато їх зоставалося в шинках, а найбільше тоді, як усі забродчики гуляли гуртом в місті на пропалу. А Мокрина все виходила до Миколи вечорами, все дивилась на його чорні брови та карі очі. Вона все ждала і сподівалась чогось. Другого дня, після того, як Микола покинув Немидору і пішов на заробітки, Немидора мусила йти на панщину. Вона йшла на панщину, плакала, йшла з панщини, так само плакала. Настав вечір, і Немидорі здалося, що вже минув рік, як Микола покинув її. Вона лягла спати на лаві коло квартирки і все слухала, чи не вернеться Микола, чи не постукає у квартирку. Тільки що стара Джериха задрімала на печі, Немидора спросоння схопилася з постелі і закричала на всю хату: «Мамо, вставайте, Микола прийшов!» Мати схопилася з печі, бо їй здалося, що знов щось страшне діється на селі. Де Микола? Що ти кажеш, Немидоро?» – спитала перелякана мати. «Хіба ж ви, мамо, не чули? Микола постукав у квартирку. Я йому відчинила двері. Він увійшов у хату, обняв мене, поцілував та й знов пішов. Мамо, він десь ховається у дворі». Стара мати вигорнула з печі жарину,
притулила до жарини скалки, роздмухала жар, запалила скалку і засвітила каганець. Немидора стояла серед хати з дикими очима і з червоним, як жар, лицем. «Може, тобі щось приснилось, або щось привиділось? Може, тобі, дочко, так здається? Чи вже ж пак він вернувся? Адже ж його пан зараз отдав би в москалі. Мамо, Микола в дворі. Ходім у двір. Він десь ховається», – сказала Немидора. Я літала слідом за ним по степах з Озулею, а як він сів спочивать, я стала криницею. Він напився води, він плакав за мною, і його сльози впали на моє лице. Я вернулась із ним додому. Мамо, Микола ховається на дворі. Перелякана мати вийшла на двір, з нею вийшла й Немидора. На дворі було поночі, була темна ніч. Нігде нічого не було чути, навіть шелесту верб на городі. «Немидоро, голубко, лягай спати та перестань думать про Миколу», – сказала мати, а в неї самої ноги й руки трусились. Минув день. Немидора не переставала плакати. Настав вечір, і Немидорі знов здалось, ніби Микола увійшов у ворота, перейшов двір і пішов у садок. Вона вибігла в двір. Мати догнала її і привела в хату. «Мамо, я бачила Миколу. Він розмовляв зо мною в садку нишком і пішов через леваду у верби, ще й мене за собою манив». Мати перелякалась, вона думала, що Немидора притужила Миколу і що до неї літає перелесник. Тим часом по всьому селі пішла чутка, що до Немидори літає перелесник. Одна баба розказувала, що бачила на свої очі, як огняний змій упав у вивід над Джереною хатою. Молодиці балакали, тяжко зітхали і нараяли матері повезти Немидору в монастир до одного ченця. Про того ченця скрізь по селах пішла слава, що він вичитує екзордію і виганяє з людей нечисту силу. Стара Джериха вийняла із скрині сувій полотна, взяла карбованця грошей, найняла в сусіда конячку і повезла Немидору в монастир. Немидора сиділа на возі бліда, як смерть, і навіть не знала, що з нею робили. У суботу надвечори вони приїхали в монастир і пішли до старого ченця, отця Зенона. Ченця не було вдома. Його знайшли десь між скелями та лозами над Россю, де він трохи не втопився. Вся одежа на йому по пояс була мокра. Люди розказували, що нечиста сила мстилась над отцем Зеноном, завела його в річку, і якби не трапились люди та не витягли його, то нечиста сила була б його втопила. А тим часом діло було зовсім не так. Отець Зенон, як завсігди, пішов до шинку, добре впився і замість монастиря повернув між скелі та й шубовснув просто в Рось. Люди витягли його з води і мокрого привели в монастир. Він того дня не міг вичитувати екзордію і навіть не ходив до церкви на вечерю. В неділю вранці отець Зенон проспався і прочумався, і до його почали приводить божевільних. Один божевільний чоловік усе хрестився і безперестану кричав: «Господи милостивий, візьми мене до себе». Якась молода молодиця, свіжа й рум'яна, збожеволіла з журби та горя, бо перепечалилась. Вона безперестанку розказувала тими самими словами, як її коханого Петра взяли в москалі, як обголили лоба. Другу молодицю впіймали аж на дзвіниці, де вона задзвонила в усі дзвони. Її привели в келію до ченця, вона кляла його в батька в матір і несамовито кричала диким голосом, плювала на образи й на хрест. Отець Зенон, низенький і товстий, як печериця, з товстими навислими бровами, все моргав за кожним словом і вичитував над Немидорою екзордію. Немидора уважливо слухала. Вона сама пойняла віри в тому, що в їй справді сидить нечистий дух. Отдавши ченцеві сувій полотна і карбованця, стара Джериха з Немидорою пішли до церкви на службу, висповідались і одговілись. Немидора вийшла з церкви спокійніша, гарна півча в церкві, гарні образи, сила прочан – все те трохи розважило і заспокоїло її. Вона вернулась з матір'ю додому спокійніша, ніби справді позбулась у монастирі нечистої сили. Зосталась Немидора ніби удовою. Взимку вона із свекрухою пряла панське прядиво, влітку ходила на панщину. Вона отдала своє поле одному чоловікові наспіл на другу скибку. Минув рік, минув другий.
про Миколу не було ні чутки, ні вістки. Немедора розпитувала про його на ярмарках, ходила по сахарнях, ніхто й не бачив і не чув про Миколу. Вже поросли верби і вишні, посаджені Миколою над Раставицею, а Микола все не приходив. Немедора ніби одійшла, але все журилась та все співала, сидячи зимою за гребенем про милого, як він збився з дороги, вертаючись додому, як він до іншої залицявся й од милої одсурався. 10 год після того жила стара Джериха і на 11-му вмерла. Немедора плакала за нею, як за рідною матір'ю. Поки була жива Миколина мати, Немедора ніби почувала його дух у хаті. Тепер у неї зосталась одна втіха – дочка Любка. Любка росла, як у садку вишня. Вона була дуже схожа із лиця на Немедору, в неї були такі темні очі, такі чорні брови, на широкому лобі такі довгі коси. Немедора жалувала її, пестила і не давала робить важкої роботи. Любці минуло 10 год. Вже пряла на рушники і готувала хустки. «Дочко моя, сядь у вишневому садочку та вишивай рушники. Нехай я одна зазнаю горя, коли б хоч ти була щасливіша од мене». Любка співала, мов соловейко в гаю, та вишивала великий рушник хмелем та зірками. Немедора неначе вдруге переживала свій вік в своїй Любці. Хто давно знав Немедору, той тепер не впізнав би її, така вона стала бліда та худа, повні щоки висохли і позападали, блиск в очах погас, тільки один рівний стан не зігнувся навіть від важкої роботи. Немедору ізсушила і зв'ялила нужда, як холодний вітер зелену билину. Лиха недоля ізстарила її завчасу. Минула половина її літ, а вже здавалось, що Немедора доживає свій вік. Любка виросла і стала дівкою, гарною на все село. Немедора заквітчала її, милувала, як рожу в садочку. Тільки що минуло їй 16 год, а до неї хлопці стали слать старостів. Любку посватав гарний парубок Олекса Чабаненко. Немедора справила сирітське весілля без батька і прийняла зятя в прийми в свою хату. Після Любчиного весілля Немедорі нічого більше не зоставалось на світі і ніщо її не цікавило. Вона почала думати про свою смерть. Наготувала собі сорочку і намітку, придбала грошей на похорон, на подзвінне, на Євангелію. Кожної неділі, кожного празника вона ходила до церкви і на службу, і на вечерню. Щороку вона ходила до Києва в лавру на прощу та все молилась за Миколу по київських монастирях, щоб він був живий та здоровий та вернувся додому хоч перед її смертю. Минуло 20 год від того часу, як пішов у святий Микола, вже пішов 3-й десяток, і Немедора вже почала забувати його. Вона почала забувати його вид, його очі, голос. Його вид манячив перед нею, неначе в тумані. Немедора почала слабувати і старітись, і знов їй забажалось побачить Миколу. Вона хотіла побачити його хоч перед смертю. «Невже ж оце я вмру і не побачу його перед смертю», – сказала Немедора дочці. І вона знов почала думати про його, сидячи за гребенем коло печі, думала про його, стоячи в темній церкві на вечерні, та все просила Бога, як останньої ласки, попрощатись з ним перед смертю. Настала весна. Немедора пішла до Києва, одговілась і вернулась додому. В неї все не виходив з думки Микола. Вона шукала його між богомольцями в лаврі, розпитувала в людей з далеких країв і нічого не допиталась. Микола почав їй снитися. Раз Немедорі приснилось, що вона жне з Миколою пшеницю на своєму полі. На дворі місячна ніч, один повний місяць стоїть серед неба, а другий сходить із-за лісу, червоний, як жар, та здоровий, як віко од діжі. Микола жне поперед неї, а вона поспішає за ним та ніяк не дожене його. Коли підведеться вона, аж на дворі вже день. Одно сонце серед неба, а друге тільки що сходить в червоних хмарах. Сниться їй, що вона молода дівчина в квітках та стрічках, підперезана вишиваним рушником, убрана, як до вінця. Микола жне поперед неї, увігнався у високу, як гай, пшеницю, жне й не розхиляється, тільки блищить проти сонця його золотий серп.
Вона бачить, що Микола молодий, із чорними кучерями на голові, в білій сорочці, підперезаний червоним поясом. Їй дуже хочеться подивитися на його лице, а він не обертається. Пшениця валиться йому на плече, з колосків бризкає золоте зерно, сиплеться на чорні кучері, на білу сорочку і падає додолу. Потім одразу з колосків посипались іскри і обсипали його білу сорочку. Микола обернувся до неї і глянув на неї. Вона побачила його молоде лице, чорні брови, ясні очі і зраділа. Немедора прокинулась і почувала, що її душа розтривожилась. Вона почала хреститись та молитись і знов задрімала. І здається їй, що вона в Києві, в лаврі, на вечерні, на страстях. Лавра повнісінька людей. Всі люди стоять із свічками в руках. Уся церква в свічках, однизу до самого верху, а десь із верху, з високої бані, ллються голоси, такі гарні, що їй здалось, ніби вона в раю. Коли оглянеться вона назад, аж коло неї стоїть Микола, сивий, як голуб, із сивими вусами, тільки брови чорніють, як шнурки. В його лице нужденне, сухе, поморщене. Він бере її за руку, і вони вдвох із свічками в руках ідуть до стіни. Стіна розступилася перед ними. Микола веде її до печери, а за ними річкою лється народ із свічками в руках. Немедора оглядається назад, аж увесь народ зник. І вони вдвох із свічками йдуть все глибше та глибше вузенькими печерами. По обидва боки стоять домовини, а в тих домовинах лежать живі мощі з довгими сивими бородами, із чорними бровами і блискучими очима. Немедорі стало страшно. А Микола все далі, все глибше веде її за руку. В одній домовині вона вгледіла отця Зенона, котрий читав над нею екзордію. Він усе моргав товстими сивими короткими бровами. Вже вони поминули всі мощі, минули мощі, що стояли вкопані в землю до пояса. Вже в них свічки погасли, а вони все йдуть глибше та глибше. Дивиться Немедора, аж перед ними заблищав червоний світ. Їй здається, що вона з Миколою вже на тім світі. Узенька печера розступилася, і перед нею стала страшна здорова печера. Зверху понависало здорове каміння, розпечене й червоне, як гаряче залізо. Під однією скелею стояло смоляне озеро. Воно кипіло, як окріп у чавуні, клекотіло, билося в ключі під розпеченою скелею. Серед того озера стояв по пояс у смолі пан Бжозовський, увесь чорний та обсмалений. На його голові чорніло волосся, і вся на йому шкіра порепалась. Рогаті й хвостаті чорти висіли скрізь по камінні, неначе кажани, і поливали Бжозовського зверху гарячою смолою. Немедора подивилась на Миколу і побачила його старе, як у діда, поморщене лице, все облите пекельним червоним світом. Їй стало дуже страшно. От духоти, от чаду вона не могла дихати і прокинулась. Прокинулась вона, встала і почала класти поклони перед образами за Миколу. «Цього року я вмру. Мені снився цієї ночі мій чоловік, та так страшно, що й сказати не можна», — говорила вранці дітям Немедора, розказуючи сни. «Та то, мамо, ви думаєте за батька, то він вам і сниться», — сказала Любка. «Ні, дочко моя смерть вже в мене за плечима. Так мені оце стало важко, що вже не стає духу й дихать. Це вже моя смерть тисне мене в грудях. Коли б вернувся твій батько хоч перед смертю». Через тиждень Немедорі знов приснився сон, ніби вона блукає з Миколою вночі по якомусь широкому степу. Все небо вкрите чорними хмарами, на дворі душно, як у пеклі, а на всьому небі блискає страшна блискавка і гримить грім без перестанку, неначе в горобину ніч. По один бік блисне блискавка червоним світом, і вона бачить Миколине лице все червоне, неначе з розпеченого заліза. З другого боку мигне зелена блискавка, і Миколине лице стає зелене, неначе в утопленика. То знов мигне вогонь ясний, як світ сонця, і перед нею майне молоде, пишне парубоче Миколине лице
з рум'яними щоками, з чорними бровами. Немедорі стало страшно. По всьому небі наче літають огнені змії. Все небо ніби тріскається одверху до самого низу вздовж і впоперек, а навкруги широкий без кінця степ. Ніде не видно ні деревця, ні хатини, коли це одразу перед ними зашуміла по камінні річка. Небо посередині проломилось, і звідтіль зійшло сонце серед неба. Вона побачила за річкою на горі пишний садок, де між зеленими яблунями росло дерево з золотими яблуками, де на дереві шугали і співали райські птиці в золотому пір'ї із золотими вінцями на головах, з павиними довгими хвостами. Вода шумить між камінням, підкидає вгору хвилі, а з каменя на камінь лежать хистки-кладочки. Микола пішов уперед і повів її за руку. Вона глянула на низ на страшний шум, і в неї голова запаморочилась. Загримів страшний грім, сонце впало з неба в річку, а блискавка все бігає по небі. Немедора прокинулась і вся струсилась, ніби в пропасниці. «Дочко моя, знов мені снився твій батько. І так страшно», – казала Немедора дочці, і от того часу вона стала журитися і вдалася в сум та тугу. Тим часом в народі пішла чутка, пішла і покотилась по селах, як грім по небу. То була чутка про волю. Народ зашумів, як бір в негоду. Встала ніби з домовини чутка про козаччину. У Васильківщині і Канівщині схопився бунт, як пожежа серед ночі. Народ піднявся і пішов ватагами від села до села, ніби хотів знайти скоріше волю. Всі записувались в козаки, бо говорили, хто запишеться в козаки, той не робитиме панщини. Десь узялась звістка, що воля вже прийшла від царя, та її ховають од народу попи, бо держать руку за панами. Народ почав приставати до попів, щоб вони читали народові волю, почали знущатись над ними, мучити їх. Та чутка, як хвиля на морі, звідкись пішла скрізь і дійшла й до Вербівки. Народ загомонів по ярмарках і розвозив гомін по селах. Немедора повеселішала. Вона думала, що от-от Микола почує про волю і, може, вернеться у Вербівку. «Господи, коли б мені дожити, пожити на світі хоч рік, я знаю, що Микола вернеться, почувши про волю, і попрощається зо мною на цім світі за свою провину», – говорила Немедора. Цвіли садки і оцвітались, а Микола не вертався. Вже зелене жито почало половіть, а його не було. Немедора почала слабувати і залежуватись. Настала Петрівка, Немедора на силу одговілась. Вже її на силу носили ноги. Вона зсохла, зв'яла, лице поморщилось і потемніло, тільки темні очі блищали між жовтими зморшками. Раз Немедора сиділа коло вікна і дивилась в odчинену квартирку. У садку зеленіли вишні й груші, щебетали соловейки, а в далекому лузі між вербами кувала зозуля. Коли це про самий її вид пурхнула в квартирку ластівка, покрутилась у хаті кругом стін, сіла на образ, пощебетала, знялась і знов пурхнула назад в квартирку і сховалась у вишнях. Це вже моя смерть приходила по мене. Це не дурно прилетіла в хату ластівка, сказала Немедора дочці. Через тиждень Немедора лягла і більше вже не вставала. Її здавило в грудях, і в неї не стало духу дихать. Вона все прислухалась, чи не йде Микола. Посилала Любку на двір виглядать, та все тривожилась, як собаки гавкали на дворі. «Піди, дочко, odчиняй ворота, батько прийшов, щоб попрощатися за свій гріх. Щось застугоніло коло воріт», – казала ніби через сон Немедора, ледве розплющуючи вії і віка. Любка виходила на подвір'я і знов верталась до хати. Немедора на силу зводила дух. «Любко, чи не прийшов батько? Мені здається, що я чула його голос за вікном», – сказала, як через сон Немедора. «Ні, мамо, Бог з вами. То соловейки щебечуть у саду», – промовила Любка. «Якби він прийшов, мені була б, може, полегкість», – сказала вона. Немедора не побачила Миколи і перед смертю. Вона вмерла безталанною,
як і родилась безталанною. Сусіди завертіли її голову наміткою і поклали на лаві. Немедора лежала жовта, як віск. Сусіди входили і виходили, а Любка голосила над матір'ю, припавши до неї. Вона так гарно плакала, що всі молодиці в хаті плакали вкупі з нею. «Ненько моя, голубко моя, нащо ж ти мене так рано покидаєш? Чи я ж тебе не любила, чи я ж тобі не годила? Чи я рано не вставала? Чи я тебе не доглядала, що ти мене навіки покидаєш? Ненько моя, ластівко моя, десь ти багато горя зазнала, десь ти багато сліз вилила, що не схотіла на цім світі жити та полинула, як сива зозуля в далеку сторононьку. Коли ж тебе, моя матінко, дожидать у гості? Чи глибокими снігами, чи зеленими лугами, чи білими вишневими садками? Матусю моя, лебідонько моя, звідкіль тебе ждати, звідкіль виглядать? І чи з заходу, чи з сходу, чи з синього моря, чи з широкого степу? Чи прибудеш до мене, моя матінко, бистрою річкою, чи буйним вітром, чи дрібним дощем, чи білою хмарою? Чи прилинеш до мене сивою зозулею та закуєш у вишневому садочку? Ненько моя, ластівочко, золоте насіннячко, де ж тебе посію, моя матінко рідна? Чи в синьому небі, чи в зеленому лузі, чи в вишневому садочку? Чи зійдеш ти зіркою на небі, чи розів'єшся повною рожею в садочку? Всі молодиці плакали і казали, що ніхто в цілому селі не вміє так гарно голосить, як молода Любка. Поховали Немедору на кладовищі рядом з її тещею і тестем. Любка посадила край могили вербу, а її чоловік поставив невеличкого хреста. Всі люди в селі жалкували за Немедорою і просили Бога, щоб їй хоч по смерті було легко лежати та землю держать, бо на цьому світі її життя було важче від сирої землі. Микола все служив забродчиком в Ковбаненковій ватазі. Мокрина довго любила його та все давала гарбузи своїм женихам. Батько лаяв її, мати плакала, вмовляла, та нічого не вдіяла. Мокрина вийшла заміж аж через кілька год, тоді як прохололо її серце і Микола покинув Ковбаненка. Раз Микола полаявся і трохи не побився з отаманом. Почалась весна. Забродчики з отаманом збирались плисти на море ловити рибу. Вони поскладали неводи на віз і вийшли з села цілою ватагою. Першу весняну красну Тоню, по давньому звичаю, взяв собі отаман Усю. Тоня вдалась і справді красна. Невід був повнісінький баламутів, осетрів, білуги, лакерд та морських півнів. Рибалки на силу виволокли її на берег. Отаман вивіз забродчикам Могорич. Могорич був скупенький. Забродчики неначе ковтнули муху і почали підіймати отамана на сміх. Красна Тоня вдалась добра, але того літа риба ловилась дуже погано. Забродчики розділили восени дохід і на силу заробили по 20 карбованців. Отаман їх трохи і до того обдурив, не дав всієї частки. Вони пішли в місто пити Могорич, і їм не стало за що не тільки похмелитись, але навіть впитись. Другого дня увечері вони вернулись до отаманської хати дуже лихі. Отаманша винесла на вечерю черствого хліба і вчорашньої смаженої риби, котру в інший час вона викидала качкам, як непридатний для людей поживок. «Чи вже ж, пане отамане, в тебе не знайшлося кращої риби нам на вечерю?» – спитав сердитий Микола. «Чи вже ж за ту красну Тоню ми ще будемо їсти позаторішній хліб? Самі спожили свіженьку й гарячу рибку, а ви, мовляв, їжте й холодну, і нетривну». «А де ж я візьму свіжої?» – сказав отаман. «Не вередуйте лишень, та викиньте з голови оту дурість. Чи ви показились, чи збожеволіли сьогодні? А ми ж десь узяли красну Тоню, котра одна була варта нашої праці за ціле літо. Оце, як коржа, так коржа, як спечемо, то й дамо», – сказав насмішкувато отаман і тими словами роздратував Миколу.
Микола схопився з місця і крикнув: «Давай, отамане, добру вечерю, а то полатаю боки оцим києм». Це справді знайшовся гарний давалець. Роботи дає багато, а харч дає видавцем. Знайдемо кращих, здатливіших от тебе, наймачів. Ти, Миколо, бунтуєш мені усіх забродчиків, бо їх намовляєш. Для таких намовників на змагання та колотнечу в мене нема місця. Отчепись од мене зі своєю намогою, напитуй собі де-інде хазяїна. Микола вхопив у руки дрючка і кинувся на отамана. Отаман вхопив за кінець дрючка і потяг до себе. Між ними почалася тяганина, трохи не бійка. «Пусти!» – кричав Микола, посатанівши від злості. «Ба не пущу! Яке право ти маєш зо мною битися?» – кричав отаман. «Ти мені не пригони чи не хазяїн, тут моя воля волить!» «Ти думаєш, як ти отаман, той великий цабе? Били ми й не таких панів, як ти!» – крикнув Микола з злістю і смикнув з дрючка так, що обшмульгав отаманові руки. Отаман кинувся на втікача. На дворі наймит гарманував пшеницею, тягаючи волами колодку чи вал по розкиданих і розв'язаних снопах. Отаман перескочив через вал, через розв'язь і побіг поза волами. Микола зачепився ногою за вал, дав сторчака в пшеницю і тільки через це не достав отамана дрючком по спині. Отаман побіг кругом хати, а Микола погнався за ним навздогінці. Отаман вискочив у сіни і запер двері засовом. «Не виходь же з хати, повб'ю!» – гукав Микола, гуркаючи кулаком у двері та торгаючи двері за клямку. Отаман знав Миколині норове і справді заперся в хаті та й не виходив, доки Микола не ліг спати. Микола вдосвіта забрав свої манатки і пристав до другої ватаги. Отаманові було шкода Миколи. Він служив йому дуже добре, працював і падкував щиро коло роботи, помагав навіть в господарстві і був добрим крилашем. На другу весну він пішов до Миколи, перепросив його гарненько, і вони помирились, запили сварку і мир могоричем. Микола знов вернувся до Ковбаненкового куреня. Довго служив Микола в забродській ватазі і заробив чимало грошей. Він поставив собі землянку, почав навіть хазяйнувати, але йому було тяжко і сумно жити самому, і він пристав до товариства. Тим часом з Вербівки все тікали люди од лихого пана Бжозовського. Багато їх тинялося по сахарнях, багато пішло на заробітки до Одеси. Буваючи в Одесі, Микола зустрічався з вербівцями і затягав їх до Ковбаненкової ватаги. Він розпитував про Немидору, про свій ґрунт, про матір і врешті й про пана Бжозовського. Він добре знав, що вертатися до Вербівки не можна, доки живітиме старий пан. Тим часом Бжозовський багато втратив своїх панщинних людей і почав їздить скрізь по сахарнях та зганяти їх додому. Чимало людей половив він і вернув до Вербівки, та ніде не знаходив Джері. Він пам'ятав його кулаки, і на його грудях і досі ніби вогнем пекло те місце, де його вдарила мужича рука. В той час в Акермані настав становий, родом із Київщини, знайомий і навіть приятель Бжозовського. Перебираючись з місця на місце, він забрів аж на Бесарабію і досвідчився, що в забродських ватагах багато вербівських утікачів. Становий налетів несподівано з поліцією і на Ковбаненків курінь. Похапав багато вербівців і між ними і Миколу. Їх усіх позабивали в кайдани і посадили в тюрму. Становий зараз дав знати Бжозовському. Бжозовський, маючи діло в Одесі, поїхав до Одеси, а потім і до Акермана. В його душа стрепенулась від пихи. Він був ладен втратить пів Вербівки, аби тільки помститись над Миколою. Бжозовський поїхав до Акермана і подав прошення в суд. Одначе йому не видали підданих без суду. Довго сиділи в тюрмі рибалки, доки їх покликали на суд. Бжозовський ждав тиждень, ждав другий, а суду не було. Вже минув місяць. Бжозовський витратив багато грошей, проживаючи в Акермані, а суду все-таки не було. Бжозовському здалося з нудьги, що і його посадили в тюрму на висідку, як і його підданих. Нарешті його покликали в суд. 2 москалі з рушницями на плечах привели на суд 10 вербівців. Вони вгледіли свого пана і поопускали голови. Один Микола сміливо дивився на пана своїми темними,
пронизуватиме очима. Бжозовський, вже зовсім сивий, витріщив на нього свої здорові очі, здається, був ладен з'їсти Миколу очима. Перед судом стояло 10 чоловіка бурлак. То не були ті обідрані, замлілі, миршаві бурлаки, які пробувають по українських сахарнях. Перед судом стояли здорові, високі люди, повбирані в гарну одежу. Між усіма бурлаками визначався Микола своїм зростом, своїм рівним станом і гордим, сміливим поглядом. Його не зігнула недоля і тяжка неволя. Його брови і вуса чорніли, а голова вже ніби снігом припала. Виски і тім'я ще чорніли і лисніли, і тільки ніби білим пилом припали, а сивина обхопила його голову ніби білим вінком, як буває в чорнявих людей з цупким густим волоссям. Він став високий та поставний чолов'яга з дужими руками, з широким станом. На його міцних руках було видно ніби дротяні напружені жили. З-під густих низьких брів блищали невеликі темні горді очі. Вид в його був сміливий. Чорні довгі вуса висіли, як дві гадюки. Вид його був відкритий, неначе випнутий. Ні один пружок лиця не ховався десь всередину, тільки очі лежали глибоко в ямках, ніби поховались десь під бровами і виглядали звідтіль і розумно, і хитро, і сміливо, і гордо, та все дивилися скоса вбік, ніби казали, що вони тут нікому не ймуть віри. Інші бурлаки, побачивши свого пана, стояли похнюпившись. Здавалось, ніби вони побачили свою смерть, що підняла над їх головами залізну замашну косу. «Як вас звуть?» – спитав суддя у Миколи. «Я Іван Посмітюх», – промовив Джеря неохоче низьким голосом, ніби з домовини. «Він зветься Микола Джеря!» – крикнув Бжозовський, не втерпівши, і заблищав своїми сірими круглими витрішкуватими очима. «Якого ти віроісповідання?» – питав далі суддя по великоруській. «Бесарабського», – сказав Микола, не зрозумівши слів судді й думаючи, що він його питає про губернію. «Я не про те питаю. До якої церкви ти ходиш?» – питав далі суддя. «Часом хожу до Кривдянської, а часом і до Акерманської. Як трапиться?» «Та не про те мова мовиться. Якої ти віри?» – питав суддя вже сердито. «Якої ж я віри? Християнської, такої, як і люди», – сказав Микола. «Звідкіль ти родом? Де жив твій батько? І як твій батько звався?» «Я таки тутешній, з діда-прадіда. Я родом із Кривди. Батько мій звався Посмітюх. І діда люди дражнили Посмітюхом». «Він родом з Вербівки, з Київської губернії», – обізвався пан, дивуючись із Джериних слів. «Я в Вербівці зроду й не був, і навіть не знаю, де вона знаходиться і до якого пана належить», – тихо обізвався Микола. «Ти втік з Вербівки вже тому буде більше як 20 год», – сказав пан. «Може, хтось коли й втікав, тільки не я», – гордовито сказав Микола. «Я не волоцюга і не пройдисвіт». Суддя розсердився, покинув питать Миколу й обернувся до інших бурлак. «Як вас звуть?» – спитав він у другого чоловіка. «Я Грицько Посмітюх. Ви не родич Іванові Посмітюсі?» «Я його син», – сказав бурлака дуже тихо, спустивши зовсім очі додолу. Йому, очевидячки, ніяково було брехати, та недоля силувала до того. «Як вас звуть?» – обернувся суддя до третього бурлаки. «Я Карпо Посмітюх», – обізвався чоловік несміливо. «Ви не доводитесь родичем цим двом Посмітюхам?» – спитав суддя. «Я Іванів брат», – неначе крізь сон промовив чоловік, зовсім похиливши голову, бо він був записаний в кривді Миколиним братом. Суддя спитав четвертого чоловіка, а далі п'ятого, і ті назвали себе синами Миколи Джері. «Та й багацько ж у вас, чоловіче, синів, та ще й не молодих», – промовив суддя, сміючись, і з ним разом зареготались усі судчики. Пан тільки витріщив очі на ту комедію і не знав, чи ті люди жартували, чи зовсім подуріли. Другі бурлаки
звали себе усякими прізвищами, якими їх позаписували в акерманських селах, але не тими, що їх звали у Вербівці. Пан на силу постеріг ту штуку. Суддя заглянув у пашпорти. У пашпортах були такі самі прізвища, якими бурлаки себе називали. Він звелів одвести бурлак до тюрми, а на суд привезти того старосту, писаря, що видавали пашпорти. Суддя знав, як робилося таке діло в Акерманщині, і тільки реготався. Знов москалі одвели бурлак у тюрму. Їм забажалось лучше йти на Сибір, ніж вертатися у Вербівку до пана. Вони знали, що пан недурно приїхав і дурно не поїде додому. Бжозовський знов мусив ждати кінця того суду і вже не радий був, що виїхав з дому. Він тільки тішив себе тією думкою, що дасть Миколі кілька сотень різок, помститься над ним і віддасть його в москалі. В той час, як бурлаки досиджували свій час у тюрмі, сталося велике й несподіване для бурлак діло. Прийшла народна воля, і панщина навіки загинула. Чутка про ту волю ще не дійшла в акерманський закуток, не дійшла до тієї тюрми, де поневірялись і нудьгували бурлаки, але пан Бжозовський почув про те діло і ніяк не йняв тому віри. Знов odчинились двері в тюрмі, знов москалі повели бурлак на суд. На суді вже стояв і староста, і писар з кривди. Там був і пан Бжозовський. А тим часом прийшла оповістка про визволення селян від панщини. Про це вже оповістили в церквах тієї неділі. Суддя бачив, що бурлацьке діло розв'язувалось тепер зовсім інакше. Бурлаки стояли ніби під шибеницею. Суддя вийняв лист про волю і голосно прочитав його. Бурлаки нічогісінько не втямили через ту мову. «Чи зрозуміло для вас, що я вам прочитав?» – спитав він у бурлак. «Ні, пане», – обізвались вони. Суддя почав товмачить їм, що вони от того дня вже вольні, а не панщині, а коли хочуть мати поле, то щоб хутчій вертались не до кривди, а до своєї господи, звідкіль вони повтікали. Бурлаки стояли ні живі, ні мертві. Одначе ні один із них не йняв судді віри, і кожний мав на думці, що їх хитро дурять. «Ну, признавайтесь тепер, чи ви справді посмітюхи?» – жартував суддя. «Ви тепер не панщані, а вольні, і вертайтесь, коли схочете, і додому». Бурлакам здалося, що суддя підходить тільки до них штуками, щоб допитатися, хто вони такі. «Ні, пане, ми таки посмітюхи, з батьків, з дідів, з прадідів», – сказав Микола. «А як я дам вам пашпорти на волю і звелю вам іти до господи, ще й панщини не робить?» «Воля ваша, ми таки кривдянські, посмітюхи з дідів і прадідів», – знов сказав Микола. «Наша батьківщина і діди знає, і наша держава в кривді». Суддя махнув рукою, а пан Бжозовський стояв тепер ні в сих, ні в тих, як стояли нещасні бурлаки з початку суду. Бурлаки тільки тоді пойняли віри, як од їх оступились москалі з рушницями, як їх випустили й справді на село. Тільки тоді вони ніби на світ народились. «От теперечки ми вже й справді не посмітюхи», – промовив Микола. «Доведеться знов вихрещуватися назад, наново на старі прізвища, та не знаю, в кого й де вихрещуватись». «Мабуть, у Вербівці, як казав суддя», – говорили бурлаки. Пан Бжозовський мусив тьопатися назад до Вербівки, а бурлаки почали собі лаштуватися в далеку дорогу. Вони поспродували, що мали, зібрали грошей, діждали теплих днів і весною розпрощались з отаманом та й рушили в далеку дорогу. Тільки позоставались ті, що поженились вдруге при живих жінках. В той час в Кривді і в інших акерманських селах по книжках померла велика сила народу. Помер і невмирущий посмітюх з усіма синами, братами і небожами та ще й в один день. А Кишинівська консисторія, роздивляючись книги, перелякалась від такої страшної пошесті та помірку в Акермані і в цілій Бесарабії. Пішла навіть чутка, що знов прокинулась на Бесарабії бендерська чума. Знов
перед бурлаками розіслався скатертю широкий степ. Знов пішли вони знайомими шляхами. Вони ніби не йшли, а, здавалось, самі ноги несли їх додому. В кожного на душі була думка то за матір, то за жінку та дітей. Їм усім здавалось, що вони не жили, а тільки животіли на чужині, тиняючись в наймах по усяких місцях. Чи застанемо живими своїх? Не самохіть вимовився Микола, і ніхто не обізвався на його слова. Кожному було радісно, але над тією радістю в кожного на душі ніби лежав важкий камінь. Багацько сіл, багацько міст на Україні минули бурлаки. Багато неділь налічили вони в дорозі, доки прибились до Вербівки. Садки цвіли і оцвітались, жито в полі знялося руном і пішло вгору, а вони все йшли та йшли, доки одного дня надвечір перед ними розіслалась на долині Вербівка. Всі бурлаки стали на горі і довго дивились на рідне село. Вербівка зазеленіла своїми вербами, садками, огородиною. Кожний шукав очима своєї оселі й хати, у кожного сльози навертались на очі. Вербівка дуже змінилась. Село розрослось понад Раставицею. На низині, в одному місці, ніби виріс край села новий куток. Бурлаки спустились з гори й увійшли в село. З ними зустрічались люди, та все незнайомі, та все ніби чужі. «Чи є тут у вас на селі Джерина хата?» – спитав Микола в одного парубка. «Нема в нас такої хати. Була, кажуть, Джерина хата, а тепер вона вже Чабаненкова, бо баба Немидора Джериха видала дочку за Чабаненка». «Чи жива ще Немидора Джериха?» – спитав Микола, і в його затрусився голос, а з голосом затріпотіла вся душа. «Того року вмерла, і недовго не здужала», – сказав парубок. Микола тільки й примітив, що Вербівка закрутилась перед ним. Була зелена, потім стала жовта, а потім ніби вкрилась туманом, а потім він вже й не бачив її за слізьми, неначе над селом схопилися хмари і залили дощем усе село. Микола пішов знайомою греблею. Верби по обидва боки греблі стали такі товсті, що їх трудно було обхопити удвох. Він повернув переулком і вгледів свою оселю. «Що ж я тепер знайду на своїй оселі?» – міркував Микола, підходячи до воріт. Микола прийшов до воріт і сперся на них, похиливши сиву голову та оглядаючи подвір'я. Де колись стояла повітка, там тепер давні вербові кілки стали товстими та здоровими вербами. Хата осіла і трохи перехнябилась набік, на причілок. Вікна покосились, двері понищили і трохи увійшли в землю. Тільки стіни біліли, як і колись, давно. Старе дерево в садку посохло, на його місце повиганялись молоді буйні яблуні та вишні. Микола перейшов двір, рипнув сінешними дверима і увійшов у хату. Молода молодиця поралась коло печі, а якийсь чоловік стояв коло стола. Молодиця була ніби рідна Немидорина сестра, така вона була схожа на Немидору. В неї достоту були такі чорні брови, такі темні очі, тільки вид у неї був худіший, і вона була тоненька й утла, ніби захарчована ще змалку. Миколі здалося, що то була Немидора в той час, як він ще сватав її, залицявся до неї. «Добрий вечір вам», – промовив Микола, дивлячись на хазяїна і на хазяйку заплаканими очима. «Доброго здоров'я», – обізвалась Любка і широкими очима глянула на Миколу. Її широко розкриті темні очі, її голос, вид – все так нагадувало Немидору, ніби на його через ті очі глянула Немидорина душа. Через той голос заговорила до його сама Немидора із того світу. Микола не вдержався, поцілував Любку і заплакав. Вся його тверда, міцна душа розтопилась, як віск на гарячому вогні, і розплилась слізьми. «Не впізнаєш батька, бо зроду його не бачила», – насилу вимовив Микола. «А де ж твоя мати?» Любка догадалась, хто прийшов до неї в хату. Вона засмутилась, здивувалась.
не знала, що й казать, і тільки мовчки стояла коло печі, одначе в її серці не заворушилось ні крихти дитячого жалю дочки за батьком. Перед нею стояв зовсім чужий для неї чоловік. Для неї навіть було чудно, що він називав себе її батьком. Їй усе здавалося, що батько давно вмер і лежить похований в землі. В її серці все якось помішалось, скаламутилось, так що вона не знала, чи радіть, чи плакати. Чи давно вмерла мати, Любко? Торік, у Петрівку, насилу промовила Любка. Мати ждала вас, та все посилала мене виглядать. Та й не діждалась. Така вже наша доля, промовив Микола. Ти вже, Любко, вийшла заміж, а я тебе покинув ще в колисці. Ми недавно побрались, сказала Любка, показуючи на чоловіка. А хата стала ще нижча, мабуть, осіла. І образи ті самі, промовив Микола, перед ними молилась твоя мати. Чи ви вже вольні? Вже, хвалить Бога, не робимо панщини, обізвався Любчин чоловік. Ще оремо передніше поле, а це кажуть, що приїдуть наділять нам землю на виплат чи що. Якби не та панщина, може, і мати ваша була б жива. І я не тинявся б у світах більше 20 год. Чи давно померла моя стара мати? Бабуся вмерли давно. Ще я була дівчиною, промовила Любка. Чи добре ж вам жилось без мене? Спитав Джеря. Яке там добро? Бідували та побивались із матір'ю до останнього часу. Може, мати і тепер були б живі. Сідайте, будьте ласкаві, сказала Любка і хотіла назвати Джерю татом, але язик сам задержав на кінчику те слово. Джеря мовчки вийшов із хати, перейшов двір, пішов у садок, а далі пішов на город, на ливаду понад річкою. Високо й густо розрісся вишняк, що він насадив, неначе зелене гніздо. Через його навіть не примикувавсь промінь сонця. Верби коло тину стали дупласті і взялися порохнею. Микола шукав очима тієї старої гіллястої груші, з-під котрої він вперше побачив Немидору, як вона брала з раставиці воду. Груші вже не було й сліду. Микола ледве налапав ногами в кропиві сухий спорохнялівий пеньок. Од його не пішло ні одного паростка. Микола пригадав собі той пишний вечір, пригадав той дивний сон, що колись снився йому, як він спав під грушею, те кришталеве листя, ту дивну жар-птицю, що ніби співала немидореним голосом. Любка повела батька на кладовище і показала йому могилу над Немидорою. Кладовище було обкопане глибоким ровом. На окопі росла густа береза. З одного боку по окопі росли високі верби. Сонце тільки що сіло за горою, і його останнє рожеве проміння гасло на самих вершечках верб. Любка показала Джері Немидорину могилу під вербами. Могила вже заросла травою. Микола зняв шапку, перехрестився і похилив голову, держачи обома руками шапку перед собою. Любка плакала. З Миколиних очей покотились дві здорові сльози і упали у траву. На дворі було тихо, як у хаті. В тій тиші ніби було чуть, як смерть витала над кладовищем. Микола довго стояв і думав, а потім промовив, махнувши рукою. Все померло, і сліду не зосталось. Марно перегоріло і перетліло моє живоття, а тепер зостався тільки попіл, доки його не поглине свята земля. Одначе Микола помилився, з його не швидко став попіл. Він і сам не добачив, як в йому ще тліє великий жар, як після спалених дубових дров. Під сивим волоссям затаїлась міцна, запекла і правдива душа. Із кладовища Микола пішов до священника і найняв панахиду за Немидору. Любка пішла додому, увійшла в хату, зглянулась із чоловіком, перекинулась кількома словами. «Це твій батько прийшов», – промовив чоловік.
Здається, батько, бо дуже плаче за матір'ю, промовила Любка. Де ж це ходив твій батько так довго? Мабуть, десь бурлакував, спитав чоловік. Бог його знає, де він ходив, покинувши нас. А що вже мати наплакалась та набралась лиха, то, мабуть, нікому й не доводилось так бідувати, як матері. Та, мабуть, батько не от добра втікав. Адже ж і кавун утік, повтікали й інші наші вербівці, промовив чоловік. Микола зостався жить при своїй дочці. Дітям спочатку було дуже чудно. Любка першої ночі таки добре боялась. Для неї все здавалось, що до їх притарабанився волоцюга і, може, ще й лиха накоїть у хаті. Вона на силу звикла звати Миколу батьком. Він так і зостався для неї чужісіньким чоловіком за все його живоття. Микола пішов по селі, познаходив старих знайомих людей, своїх перевесників, почав про все розпитувати, а далі зайшов з ними до шинку та поставив їм з горя такого моргореча, що й сам з ними звалився під лавку і проспав там п'яний цілу ніч. «Оце як здорово запив своє бурлацтво», – сказав Микола, встаючи вранці з-під лавки. «Не я п'ю, горе п'є та мої нещадимі злидні. Не сприяла мені доля за увесь мій вік». Цілий тиждень Микола запивав своє гірке бурлацтво і приходив додому п'яний. Дочка й зять зглядались між собою і мусили мовчать. Зять пам'ятав, що живе в тестя, в приймах, і що він настоятель на Джерене поле і ґрунт. «Не сердьтесь, діти», – казав до їх Джеря. «Проп'ю свою біду та й закаюсь пити, поки й мого живоття». Зять мусив змовчувати, робив усяку угоду Джері, бо він був у приймах і постерігав, що Джеря п'є з горя. Микола й справді швидко закаявся пити. За свої гроші купив конячку з візком і почав хазяйнувати. Його вдача, як велика річка після весни, почала входить у свої береги. Але часом в ряди годи знов несподівано виходила з берегів і розливалась бурлацтвом, доки зовсім вгамувалась на старість. Тим часом на селі завелись нові порядки, вже завели волость, і громада обрала за голову одного багатого чоловіка і поклала йому плату на рік 200 карбованців. Голова зараз почув, де раки зимують, і почав з писарем потроху обкрадать громадський скарб, встоював за свій багатий рід і всі громадські повинності скидав на вбогих хазяїнів. Раз якось голова послав до Миколи Десяцького, щоб він дав свого коня підстанового. Микола знав, що коні самого голови і його багатої рідні стоять дома, в повітках. «Нехай голова дасть свої коні або пошле до своєї рідні», – сердито сказав Джеря. Голова послав до Миколи Десяцького вдруге. Микола дав коня, але зараз пішов до шинку, де було чимало громадян, і почав нарікать на голову за те, що він усю громадську вагу скидає на бідніших хазяїнів, а собі вже поставив нову хату із світлицею та з кімнатою, наче збудував панську економію. «Голова краде наші гроші, а ми мовчимо. Він швидко переведе наші коні й худобу, а ми нібито повинні йому на все настачать. Хіба таки в нас на селі людей нема? Даймо чередникові 100 карбованців, то він буде таким самим головою, ще й спасибі скаже. Скиньмо його, Іродового сина. Нехай знає, що громада – великий чоловік. То й скиньмо, правду ти, Миколо, кажеш. Чи вже ж таки в нас на селі вартого чоловіка не знайдеться? Оберім ще вбогого. Бачили вже багатих в головах, побачимо ще й бідного». Старий, аж трухлявий корчмар, той самий, що колись брав у заставу одежу старого Джері, як Микола женився, налив Миколі півкварти горілки і трохи не долив. «Чом же ти не доливаєш, вражий сину?» – крикнув Микола на жида. «Ти думаєш, що я не знаю, скільки ти заробляєш на тих недоливках?» «А скільки я заробляю на тих недоливках,
спитав старий шинкар. Бодай мені Бог не долив стільки віку, скільки я тобі не доливаю. Довелось би тобі давно загинуть, сміявся Микола. Ти не доливаєш на 100 карбованців на рік. Ой, вай, куди ж пак на 100 карбованців? Якби тому була правда, я б досі був багатим купцем. Давай ще півкварти, крикнув Микола. Шинкар налив півкварти і не долив на цілий палець. Він бачив, що Микола вже був трохи на підпитку. Для п'яних він не тільки не доливав, а ще й води підливав. Доливай, бо... Не жартуй лиш зо мною, крикнув Микола. Ну, як доливай? Хіба я не долив? Промовив жид і долив ще 2 краплі для людського ока. Микола вхопив кварту і пожбурив нею на шинкаря. Горілка потекла йому по лиці й по бороді. Шинкар прискав, як кіт, понюхавши перцю. Потривай же ти, не будеш ти сидіть в наших шинках. Ти думаєш, ми не знаємо, скільки відер горілки ти дав на Могорич голові, писареві й його рідні? Скинемо ми й тебе з парафії, як і голову. Сам сяду в громадському шинку, а тебе не пущу. Хто тобі забороняє? Сідай про мене сам, ще й дочку свою посади, почав шинкар. Громада зібралась у волость і загула, як бджоли у вулику. Багатого голову скинули і обрали за голову чередника. Всі громадські шинки пооднімали од жидів і отдали 2 чоловікам, таки вербівським. Тим часом почали наділять селян землею. Пан забрав собі кращі землі по долині над річкою, а половина села мусила брати землю на шпилях понад крутими балками. Одна така гора припала й Джері і його зятеві. Та гора була така крута, що у великі дощі рілля скочувалася з водою вниз, а воли ледве тягли плуга по косогору. Опріч того, під панські землі одійшов ліс, а в тому лісі були людські садки. Ті садки належались до хазяїнів споконвіку. Вони росли по балці серед густого лісу. Там був і садок Джерин. Там стояла з давніх давен пасіка його батька. «Панове громадо», – сказав Джеря людям, – «пан хоче нас скривдить, та ми того не допустимо. За що ми будемо платити такі скажені гроші? Чи вже ж за ті лисі гори? Як собі пан хоче, а я не хочу брати того поля. Не буду навіть цього літа сіяти на ньому хліба. А хто посіє хліб, то буде зрадник громаді». «То й не сіймо», – гукнула громада, «а хто почне орать, то ми полатаємо киями боки. Треба подавати лист на пана і за поле, і за наші батьківські садки». «А вже ж треба, минулася панщина, а тепер і ми, пани, і свого докажемо», – напутював людей Микола. Громада й справді того року не орала і не сіяла хліба на тому полі вгорі над балкою. Тим часом пан поїхав до міста і пожалівся, ніби Джеря бунтує громаду. Мировий посередник потяг руку за паном, і Миколу з кількома ватажками та приводцями зв'язали, одвели до міста і посадили в тюрму на висидку. «От тобі й воля», – сказав Джеря, – «от тобі й вернувся до господи. І нащо було вертатись у цей проклятий край? Будь він тричі проклят од Бога і од людей». Половина села не орала і не сіяла того року. Пан не згоджував збрати назад того поля. Так воно й стояло ціле літо толокою. Тим часом і по других селах люди не хотіли брати поля, і в других селах давали їм землю неродючу. Із столиці прислали повірочну комісію. Комісія розібрала діло вербівських селян і звеліла наділити їх кращою землею. Їм повернули навіть ті хутори й садки в лісах, що польські пани ще передніше од їх пооднімали. Джерю випустили з тюрми на волю. Пан зненавидів його і не знав, як його викишкать із села, а Джеря обходив панський двір 10-ю вулицею і зарікся навіть зароблять хліб на панському полі. От того часу Джеря, як тільки було почує дзвоник станового або справника, то зараз тікає з села на хутір у ліс. До кінця свого життя Джеря йшов проти панів та жидів.
так вони багато нашкодили йому і скривдили його, занапастили його вік. Чи вивозив він на ярмарок картоплю, цибулю, капусту або огірки, він ніколи не продавав панам, отказував їм грубо, сердито, з великою злістю, мало не проганяв їх од воза. Жиди підпоювали декотрих громадян, підбивали їх отдати їм громадські шинки та нічого не вдіяли. Джеря підбив громаду подати губернаторові лист, щоб жидів зовсім виселити із села. У Вербівці настав молодий піп і почав брати велику плату за треби. Джеря перестав ходити до церкви і, як було вгледить попа, то зараз хапається за свою кишеню. В ряди годи одначе Микола молився Богу в пасіці, хрестячись та кланяючись до схід сонця. На старості літ Джеря любив довгими зимніми вечорами розказувати дочці й онукам, де він бував, що він бачив, в яких краях ходив, з якими людьми зустрічався. Діти слухали і засипали коло його на його руках. Настали інші часи, настали інші люди. Джеря тільки згадував, як колись він жав з Немидорою вночі при місяці, як людський хліб стояв незжатий, гнувся додолу і висипався, а люди на панщині хапали серпами панський хліб. Тепер стало діло напереверт. На людському полі стояли полукіпки, а панський хліб стояв незжатий. Пани у важку для селян годину почали наймать зимою строкових на жнив'яний час за нікчемну плату і накладали велику пеню на того, хто пропускав в жнива дні. Стала знов маленька панщина. Це тоді завелися в польських панів відомі порції. Джеря вговорював людей не ставать на ті порції, а сам перебрався на все літо у свій хуторець. Він був за пасічника і в інших пасіках, котрі стояли сливи суспіль по садках поблизу од його пасіки. Був пишний тихий літній вечір. Сонце стояло на заході, старий Джеря сидів у своїй пасіці коло куреня із своїми малими онуками. Невеличка пасіка стояла в балці на косогорі в садочку, а насупроти неї, по другий бік балки, стояла крута гора, як стіна, вся зверху вкрита густим лісом, а внизу густою ліщиною. Коло пасіки суспіль росли на балці старі садки, а між ними подекуди стояли здорові старі дуби з густим темним листом, ніби скелі. Балка, вкрита садками, вилась попід горою і ховалась далеко-далеко в старому липовому лісі. В садках було ще знать окопи та ями, зарослі тереном та ліщиною. То було померше село, може, ще старіше, ніж була Вербівка, може, знесене татарським або польським мечем та вогнем. Невеличка Джерина пасіка була обгороджена низьким тином і обставлена од півночі очеретом. Коло очеретяної стіни притуливсь курінь. Попід уликами велися прочищені стежки, а серед пасіки стояв важкий низенький хрест із двома дощечками, прибитими зверху на обидва кінці перехрестя. Серед хреста було видно образ Зосими і Савватія. Під хрестом стояло корито з водою для бджіл, потрушеною стеблами соломи. Коло пасіки росли яблуні й груші, посхилявши густе гілля в пасіку над уликами. За пасікою зеленів маленький баштан. Довге гарбузиння вилізло на курінь і почіплялось по тину. На самому курені вгніздився здоровецький гарбуз, неначе виліз, щоб погріти своє біле черево на сонці. В одному кутку коло хвіртки тліло куриво, і легенький димок вився вгору і ховався в густому гіллі старої груші. Джеря сидів на пеньку коло вогню і держав на руках маленького замурзаного онучка. Коло його сиділо дві дівчинки-онучки, а старший хлопець з батогом у руках стояв проти діда і не зводив з його очей. Джеря був сивий, аж білий. Густі сиві брови низько понависали і закривали очі, а з-під їх і тепер блищали темні, як терен, очі. Довгі сиві вуса спускалися вниз, а голова біліла, наче вишневий цвіт. Його вид і тепер був сміливий і гордовитий. Любка принесла дідові харч в клунку
і стояла під гіллям груші, схиливши голову і підперши щоку долонею. Дід дав онукам по огірку і все розказував їм про далекий край, про Чорне море, про лиман. Діти слухали неначе якусь дивну казку та все розпитували діда про морську чудну та страшну рибу та про море. Мала дитина заснула на його руках. А в пасіці гули в уликах бджоли густим глухим гуком, неначе вони були закопані десь під землею. У вічках подекуди ліниво лазило кілька бджіл, 2-3 бджоли сновигали ліниво понад хрестом, та й ті незабаром ніби падали у вічка. У пасіці пахло медом, пахло молодою травою та польовими квітами. Серед пасіки десь взялася кавуняча огудина, сплелась з баделиною, березкою та широким листом огірків і побігла до одного улика довгою зеленою стежкою. Між уликами зеленіла трава, синіли сині дзвоники, показуючи свої ясні осередочки. Під тином червоніла, ніби кров'яні краплі, червона смілка, ріс жовтий кущик дроку, косе проміння промкнулось під яблунями та важкими дубами і ніби запалило зелену траву, улики, зелене листя на грушах, ще й облило сивого діда червонястим світлом. Вже сонце зайшло, вже ніби дрімота розлилась над густими садками, над густим лісом, а дід все розказував, а діти все слухали, а бджоли гули, неначе гула гучними струнами кобза, приграваючи до чудової казки пісні пасічника Миколи Джері.